Assalamu alaikum. АТР телеканалының янында заман бүгін ноябрьнің 15-ші студияда сізлер үшін мен Гүлсум Халилова чалшам. Бірлескен Милләтлер Тәшкилатының 3-нче комитеті ишғал етілген Қырымда ақ бозғынлықлары ile бақлы резолюцияны қабыл етті. Весиқада ақ бозғынлықлары еп чоқлаша деп білдірілген. Бұндан да ғайра Русия режимінен разы олмағанларға қаршы ішкенже тақип дискриминация саясатыны тоқтатмақ талапларына Русия Федерациясының құлақ асмағаны қайдетілі. Хусусан ишғалжілерден ең чоқ Қырым татарлар зарар көре. Кешкен сенен қиясланғанда бұл сене тынтуф ве тарамалар дефа yüksəldi. Bunun beraber rezolüsiya Qırımdan mecburi sürgünlüknü takip ettiği meclis yasağının ləğu edilmesini talep etti. Vesiqanın 40 devlet temsilcileri hazırladı. 67 memleket ona qol tuttu. Endi bu vesiqa Birleşken Milletlerinin Baş Asambleyasında tasdiqlanmalı. Bu endi Rusiyaga ve onun işgalci siyasətine qarşı 4-cü rezolюцияdır. Я сожалею, что по прошествии 12 месяцев после последнего рассмотрения резолюции в Третьем комитете я вынужден повторять те же закономерности злоупотребления: убийства, пытки, домогательства, сексуальное насилие, произвольное заключение под стражу, аресты, насильственные исчезновения, преследования журналистов, правозащитников. Особливо нас непокоїть процес так званої паспортизації, вигнання громадян України з півострова. Неприпустимо насильницьким шляхом змінювати демографічну ситуацію. Росія сприяє тому, щоб її громадяни переїздили на півострів. А це явне порушення Женевських конвенцій і очевидна спроба змінити демографічну структуру Криму.
Қырым Мұхтар Жұмхуриетінің прокуратурасы ишгалжы көветчілерге қаршы құрылтай делегаты ве Юнан Ром күреші бойынша Идманжы Исмет Салиевнің евінде тынтув кечіргенлері себебінден жинайы дава açты. Малым олғаны кебі Туневін силялы рус көветчілері судақның тоқлық көйінде ерлешкен Исмет Салиевнің евіне саба 6-да сұрып келген. Тақиқатшылар неберабер 8 машинада ОМОН хадимлері көпеклерінен келді. Тақиқат әрекетлеріні терроризм қабатлавы бойынша açılған жинайы дава бойынша кечіргенлер. Евінде Силя, Афьон ве дигер қанунсыз шейлер қыдырғанлар. Исмет Салиев евінде жоқ еді. Где-то в 5 или полшестого прибыли там около 5 машин, там вооруженные ОМОНовцы пришли и начали стучать домой там. Ну, конечно, в селе все село взбудоражилось. Зашли и начали с обысками, ну, с собакой там обыскивать это. Не знаю, что они там искали, там оружие или наркотики, что они там искали. Обыскивали там и туалеты, и курятники, и голубятники, ну, все, что можно. Когда обыскивали дом, они, у меня сейф есть дома там, ну, охотничье оружие есть там, они попросили открыть, но жена говорит, как я без мужа это открою. Они говорят, ну если не будете открывать, мы будем это, ну, вскрывать, пилить будем. И там жена открывает, они смотрят охотничье это оружие, и она предъявляет документы, они проверяют, ну все в норме, обысками прошлись по всему дому. Исмет Салиев Қырым ве Украина бойынша белі идманжедір. О Юнан Ром күреші бойынша Украина жима тақымының спортчыларына азырлай. Судақта açқан спорт салонында бірчық бала ве генчлер идманлардан кече. Исмет Салиев шымды Киевде бұлынып, Олимпиадаға азырланған спортчыларының идманларына кечере. Я не могу понять, там, ну, доброжелателей у нас хватает, и в Крыму тоже хватает доброжелателей. Вот. Я занимаюсь своей профессиональной деятельностью, я тренирую детей, я тренер сборной Украины, я постоянно выезжаю на все международные турниры. Вот у меня ученик, призер Европы, мира, мы завоевали лицензию на Олимпийские игры, и сейчас у нас вся цель – это подготовка к Олимпийским играм в Японию. Апис ас карцер. Саяси мобюс Эмир Усейн Кукыны юқуға далғаны үшін шиддетлі режим камерасына ерлештірділер. ОР күн кечірілген мобюслер есабына чықмады. Шу себептен енді 15 күн карцерде қалажақ. Эмир Усейн Кукыны Хизбу Тахрир тешкілетінде іштірак еткені үшін 12 ел апис жазасына махкум еттілер. Шиддетлі режим колониясы үкіміні ішғалжы акимет о Қырым татары ве мұсульман олғаны үшін шығарды. Халқара ақ тешкілеті Amnesty International оны виждан мобюсы деп адландыра. Европа бірлігі зетезден ұйдырылған терроризм давасы бойынша қабатланған Қырым татарларына сербез бірақмаға талап ете. Європейський Союз не визнає ні російського законодавства у Криму і Севастополі, ні етапування кримчан у суди в Росії. ЄС очікує, що Росія скасує ці рішення і негайно звільнить усіх незаконно затриманих українців. Ишғалжелерінің әсерлігінде бұлынған 4 Қырым татары ажил тибби ярдымға мұқтач. Юқары Шураның инсан ақлары бойынша темсілжісі Людмила Денисова тибби ярдым беру мұражатларына жауап аламады. Бұндан да ғайра Денисованың айтқанына көре Русиядеве ишғал етілген Қырымда тұтылған епісі саяси мобюслерінің сағлық илен проблемлері мевжуд. Шу себептен қыз мен еркеске тибби ярдым берілмелі. Шу сырада шартлы оларақ азат етілген 17 мобюсте бар. Олар сырасында журналист Микола Семена. Він засуджений на 2,5 роки з відстрочкою на 3 роки приведення покарання у виконання. Йому заборонено займатися журналістською діяльністю. Так от, він потребує медичної допомоги, обстеження серця і спини. Скільки разів ми клопотали перед РФ, щоб йому забезпечили право на вільне переміщення. Але поки у нас не вийшло. Він знаходиться в Криму, і ми не можемо йому допомогти. Русияның пропагандачысы Борис Корчевников Украинаны легаль зиярет етті. Бұақта Украина телекесізлік қызметлерінде білдірділер. Өзінің мұражатына СБУ-ның жауабыны халық депутаты Алексей Гончаренко айдынлатты. СБУ мәліматларына көре Борис Корчевников 2014 сенесі Қырымны зиярет еткені үшін Украинаға кірішіні 5 ел ясақ етілген. Октябрьнің башында есе Украинаға зияреті енді легаль еді.
За даними СБУ, за цей період вони не отримали даних щодо здійснення Корчевніковим дій, які можуть завдати шкоди національній безпеці. Мабуть, медалі за заслуги перед вітчизною з рук Путіна і брудної пропаганди «Кожен день по РосТВ» про Крим і Донбас для наших правоохоронців недостатньо. Будемо, значить, змінювати правила, тому що окупантів і колабораціоністів прощати не можна. Борис Корчевников «Россия-1» телеканалының алабаржысы Русияның Спас каналының баш мудирола. Мында Москва патриархатының ортодокс Украин килсесі тешкелеткен ортодокс кино фестивалінде иштирак етті. Фестиваль 7-10 октябрь күнлері кечті. Пропагандачы өзінің Instagram sayfasында ерлештірген фотоларынға көре о 2014 сенесі işgal етілген Қырымны зиярет еткен. 2018-17 сенелері есе Корчевниковның «Инсан тағдира» программасы үшін işgal etilgen Kırım'da video çekkenler. Bu şimdilik sonki haberimiz еді. АТР телеканалының YouTube sayfasına abone olunasanda buncularının miqdarı 100.000'den ziyade olsa, Roskomnadzor bizlerini ablokaga alıp olamay. АТР телеканалının yayınını ise bugün programması devam etti. Seyretiniz bir kaç vaqtdan soň görüşkençe. 1996 senesi Milli Mektep açtık ve Milli Mektep'te aman 19 yıl müdürlük ettim. Tabii ki biz anlayalım, bizim anamız sade bir kadın değil ve biz gurur duyamız, bizim anamız öyle insan. Kırım Tatarı olarak her bir ana baba aslında balasına, milli sınıfka balasını berse, ballar bahçesinde milli grupaga berse, milli mektepke berse, demek onlar balalarına baxt geleceğini bağışlaylar. Aslında bizim ballarımız başkaca özlerini hissettiler. Onlar mektepten çıkanda duyarlar ve bilirler, onlar bu toprakның sahipleri. Milli şuur şekillendirsek biz ballarga, demek onlar endi düşünerler, fikir eterler. Onların her şeyi milletle bağlı, onların her şeyi vatanımızla bağlı, onlar her şeyini tarihke bakarlar, bilirler. Bu büyük kıymet kesip dep sayam. En mühimi birinciden insan olmak, demek merhametli, saygı, hürmet etmek büyüklerine ve elbette milli duygular aşılamak üstünde çalışamız. Bugün görgeniniz gibi biz eski Kırım şehrindemiz. Aynı mında Milli Mektep'nin açılımında büyük hissesini koşkan ve ilk günlerinden müdürlük vazifesini eda etken Ayşe Hanım Çabanova bugün bizlerini evine davet etti. Kettik. Bugünkü hikayemiz ta uzaklarda, yat topraklarda doğup, osup, yetişip Üç karanfil aşladım, ayvanın suyuna taşladım. halkımızın istidatlı evladı, ak hukukçu, yırcı, Bahçelerde kestane dökülür tane tane. Kadriye Nurmanbet'e bağışlanar. Karadeniz calbesi de kaday, caldamay geçmeyim masabay kaday. Karadeniz calbesi de kaday, caldamay geçmeyim masabay kaday. Seni kartaymayım ben ölmince kaday, hiç vazgeçmeyim masabay kaday. Seni kartaymayım ben ölmince kaday, hiç vazgeçmeyim masabay kaday. Егер uçaklar uçman olsa, перекладной arabalarla keter edim, ya jayau keter edim. Ben de ketem soy soplarına, ne zaman kuda geleceksiniz, Mustafa bekli. Nasıl yaşar bir koy işte, Kalıman çetinde. Babam aytı, bak sen onda ketersin, boldurarsın, talarsın, Mustafa'dan ayrılmağa istersin. Ancak bak, biz Mustafa'dan ayrılmayacağız. Sevgi insanın şalışlarda yaşalına eken başladım yantıklar yapmaya. Sözsüz anlayak birbirimizin. Kapımız her vakit millet için açık.
Базар күні Gönül программасының мұсафыры Қырым Татар Хадын Қызлар Лигасының рейсі Мұстафа Джемилевнің өмір арқадашы Джемат Ербабы Сафинар Джемилева. Киевде саат 19-да, Қырымда саат 20-де сейретіңіз. 1989 сенесі ноябрьнің 14-де Советлер Бірлігінің юқары шурасы зорбалықпен көшірген халқларға қаршы репрессияларны қанунсыз ве оларақ танымасы ве оларның ақларының темен етмесі ақында бияннамесіні қабыл етті. Бұл весиқасы асында Қырым татар халқының толысының ақламасы көзде тұтылайды. Репрессияларға оғыраған халқының ақларының темен етмесіне yol берген мұзбет қарарларға бақмадан Қырымда топырақ меселесі пек кескін қалайды. Атта küçük toprak территориясын алмақ Қырым татарлар үшін бекленілмеген бақыт еді. Айны заманда Мұстафа Джемилев айтқанына көре, хакимиет тарафындан рус сакинлеріне дачалар, ве бостанлар үшін топырақ дамартасының айрылмасы фаал суретте өткерілген еді. Қырым татарлар 1990 сенесі бірінші парча. АТР телеканалында ноябрьнің 16-сында Жұмартесі күні Киев вақтына көре саат 17:30-та ве Қырымда саат 18:30-та Гүлнара Бекирова ile Тарих седасы программасында сейретіңіз. Қырымны яшатқан халықтар. Қырым умум миллет газеті әрбір айланың миллет timsalidir. Қырым миллет ватан девлетімізні бераберлікте құрайық. Қырым газетіне абуне олмаға ашықыныз. Ярым еллық абуне фияты 581 рубле 10 копек. Абуне индексі 61,059. Бір еллық абуне фияты 1162 рубле 29 копек. Абуне индексі 61,060. Қырымны алмақ, оқымақ, ватанға sevgi ашламақ. Enfes, Қырым татар қавесі. Доброе утро всем, кто свой день начинает с АТР. Сегодня пятница, мы традиционно подводим итоги уходящей недели. Это бюджет на 2020 год, скандальный, под парламентским куполом принятый, новые обыски и немыслимые приговоры российских судов крымским татарам. И гость этого часа — главный исполнительный директор компании Advanted Group Андрей Длигач. Доброе утро. Доброе утро. Начнем с главной новости этой недели. Народные депутаты утвердили государственный бюджет на следующий год. Обсуждение поправок к главной смете страны было рекордно коротким. На все про все парламентариям понадобилось менее 4 часов. Как принимали главный финансовый документ страны, сколько было голосов за и кто голосовал против, давайте посмотрим. Ставлю на голосування проект Закону України про Державний бюджет України на 2020 рік. Реєстраційний номер 2000 для прийняття в цілому. Готові голосувати? Прошу підтримати та проголосувати. За 280 рішення прийнято. Бюджет прийнятий. Дякую вам, колеги. Покажіть, будь ласка, по фракціям. Партія «Слуга народу» – 241, «Опозиційна платформа «За життя» – 0, «Європейська солідарність» – 0, «Батьківщина» – 0, «За майбутнє» – 19, «Голос» – 0, позафракційні – 20. Ще раз вам всім дякую.
Это не новогодняя ночь уже, слава богу, да, когда бывало в нашей истории принималось с ночными бдениями. Бывало и после уже. И после Нового года. А с каждым годом оно все принимается раньше. Да? В прошлом году это было в начале декабря, а сейчас уже в конце ноября. Формально вроде бы хороший признак, да, так и должно быть. Ну а по сути, как вы думаете, бюджет достойный, скажем так? Во-первых, скажу, что большой позитив в том, что у нас уже начала действовать трехлетняя бюджетная резолюция, когда еще весной принимаются решения об основных параметрах бюджета на несколько лет вперед. И тут большая заслуга министра финансов Оксаны Маркаровой, которая осталась из прошлого кабинета министров. С другой стороны, суть бюджета, она определяется возможностями государства в большей степени. Если посмотреть на структуру бюджета, то он фактически не меняется уже несколько лет подряд. Основная часть идет на оборону, существеннейшая часть, порядка 250 миллиардов гривен. Большая часть идет на обслуживание внешнего долга. Большая часть идет на социальные стандарты. Фактически для того, чтобы называть бюджет бюджетом развития страны, нужно увидеть в нем какую-то существенную часть, которая направлена на инфраструктурные проекты, на поддержку инноваций. Этого нет. Во-первых, нет, потому что нет возможностей в государственном бюджете. Мы не зарабатывающая страна. А с другой стороны, нет, потому что нет интенций, нет понимания того, каким образом реально на практике, а не только в мечтах, быстрыми темпами развивать экономику Украины. Поэтому это бюджет очередного проедания, а не бюджет развития. А то, что он принимается так быстро, о чем говорит? О том, что его депутаты не изучают, они принимают то, что им предлагается Кабинетом министров, или потому что нету больше вот этих схем, которые раньше работали, связанные с тем, что депутаты пытались внести какие-то правки, связанные с лоббированием своих каких-то финансовых интересов. Из-за этого шли долгие баталии. Суть вот как раз второго чтения – это то, что бюджет начинает корректироваться в первую очередь мажоритарщиками, депутатами, которым обязательно нужно включить какие-то так называемые свои хотелки, направленные на местные проекты, опять-таки помогающие депутатам-мажоритарщикам повышать свои местные рейтинги. Это главная неприятность оставшейся мажоритарной схемы на выборах Верховной Рады. Поэтому процесс бюджетообразования ко второму чтению, мягко говоря, не позитивен. Схем остается все меньше и меньше. Ушли, слава богу, схемы, которые позволяли датировать такую, например, отрасль, как сельское хозяйство, когда основные дотации получали не фермеры, а крупнейшие агрохолдинги, выкачавшие миллиарды гривен из государственного бюджета. Теперь это аграрное лобби существенно более слабое. Мы это, собственно, увидели по тому, что принят в первом чтении закон о земле, который действует как раз в интересах граждан-владельцев земли и прогрессивных фермеров и прогрессивных хозяйств, а не в пользу олигархов. Тем не менее, олигархическое влияние в бюджете все еще сильно. Правда, большая часть наших энергетических, например, олигархов находится вовне большинства. И быстрое рассмотрение бюджета связано с тем, что большинство достаточно быстро договорилось об основных параметрах, которые должны быть заложены в этот, собственно, бюджет. Поэтому быстро и прошло рассмотрение. Доход, если я не ошибаюсь, 1 триллион, а расход 1,14, да. Расход на 100 миллиардов больше. Критичен дефицит этот или нет? Нет. Вот эта разница, она составляет меньше 3% ВВП. И с точки зрения и Международного валютного фонда, и экспертного экономического сообщества, она является вполне допустимой. Она покрывается за счет различных источников, и за счет растущих государственных заимствований, и за счет самых различных инфляционных процессов. В общем, это не критическая разница. Критическая была бы разница дефицита бюджета больше 3%. ВВП. Тогда можно было бы говорить о том, что Украине сложно будет покрыть такой дефицит.
А эта политика внутренних заимствований, которую очень активно сейчас используют в правительстве, она насколько перспективна? Внешне больше, наверное, заимствование. Насколько я понимаю, выпущены же облигации внутреннего займа там, на 10 миллиардов, по-моему. Да. И внутренние, и внешние, они достаточно эффективны. Министерство финансов здесь провело за последние годы очень такую позитивную реструктуризацию наших долговых обязательств, в результате существенно снизив нагрузку нашего внешнего долга и внутреннего долга на ВВП. А размещение внутренних ценных бумаг в гривне, ставшее весьма интересной для внешних игроков, оно привело к укреплению гривны как таковой. Но нет двоякий, конечно, процесс, потому что, с одной стороны, это очень сильно ударило в этом году по аграриям. Итак, несмотря на высокие урожаи в Украине, рекордный урожай по некоторым культурам, мы имеем в мировую конъюнктуру весьма не способствующую. Падают цены на сырье, в том числе на аграрную продукцию. Мир вступил в экономический кризис. Мы пока еще не говорим об этом. Бюджет следующего года у нас не учитывает наступление мирового экономического кризиса, который, собственно, идет. Так вот, цены находятся внизу на сельхозпродукцию, плюс укрепившаяся гривна для экспортеров – это всегда негативное явление. Они меньше получают возможности оплачивать на внутреннем рынке полученную валютную выручку, а цены на импортную продукцию как раз растут. Вот это все привело к тому, что многие аграрии в этом году недополучат прибыли и даже будут в убытках. Но в любом случае это скорее побочное явление, а основное, что для нашей страны важно, это снизить налоговую нагрузку. Ведь мы в результате платим десятки миллиардов гривен из государственного бюджета на покрытие внешних долгов. Но мы часто слышим критику действий Кабинета министров, в том числе и связанную с тем, что у нас упали сборы на таможне катастрофические, что все вот эти новые законы, связанные с предпринимателями, загоняют их в какую-то там ситуацию, где они будут вынуждены закрываться. Ну, я имею в виду внедрение кассовых аппаратов, налоговая отчетность. А способствует ли это, такие действия, развитию экономики и выполнению хотя бы даже намеченного роста на 3,7 в ВВП? Ну, во-первых, мы видим рост уже сейчас. 2 квартала подряд экономика Украины растет с темпами больше 4%. Только вчера опубликованы данные по 3-му кварталу, и это позитивное явление. Другое дело, что процессы, происходящие на таможне, сложно назвать законченной реформой. Это только самое начало. И руководитель украинской таможни Максим Нефедов и вся его команда проводят правильное, на первый взгляд, действие. На первый взгляд. Почему? Потому что то сопротивление, которое оказывают местные таможни, местные оборонщики, которые привыкли зарабатывать на контрабанде, зарабатывать на предпринимателях, пытающихся ввозить и по-честному, и не по-честному, естественно, они фактически делают шантаж и Нефедова, и всего Кабинета министров тем, что останавливаются потоки, импортные потоки до решения вопросов. Пытаются работать в прежних моделях, но, в общем-то, все это приводит к снижению поступления от таможни. Я уверен, что это временное явление, импорт не пострадает в результате, пройдет еще несколько месяцев, и вынуждены будут импортеры переходить к белым схемам, а работники таможни или увольняться, или принимать новые правила игры. Но это на первый взгляд. Более глубоко я, к сожалению, считаю, что тех действий, которые сейчас происходят, их мало. Мы вновь-таки пытаемся латать дыры, хотя вся проблема украинской экономики в глубокой коррумпированности всех сфер, и таможни, и налоговой, и антимонопольного комитета. Все это вместе надо решать
комплексном формате. Все это не будет работать и без судов. И любая попытка заткнуть одну из дыр в украинской экономике все равно приводит к тому, что рано или поздно коррупционеры отыгрывают свое. Так как это сейчас отыграно, например, с налоговой. Против бюджета в полном составе проголосовала оппозиционная платформа «За життя» и «Европейская солидарность». Вот давайте послушаем, почему. Цей бюджет треба повернути його авторам, бо цей бюджет завершує епоху бідності тільки Зеленського і його друзів, а для всіх інших громадян України це вже початок епохи жебратства. Мінімальна пенсія, яка не зростає в першому півріччі ані на копійку, а потім на 74 гривні. Ну хай ці слуги і поживуть на них, на ці 74 гривні. Мінімальна зарплата, яка зростає мінімально на 13%. А сейчас с нами на связи народный депутат из фракции «Слуга народа» Галина Третьякова. Доброе утро. Добрый рано. Когда принимали бюджет, звучали упреки, в том числе они сейчас прозвучали в нашем эфире от депутатов Европейской солидарности, что эпоха борьбы с бедностью, да, и обещания повысить социальные стандарты в этом бюджете не очень-то и предусмотрены. Как вы оцениваете этот бюджет? Справа в тому, що ситуація з пенсійним забезпеченням, вона тотожна до двох попередніх років. Мінімальну пенсійну трудову пенсію ми збільшуємо двічі на рік. Це 1 серпня і 1 грудня. Таким чином, збільшення пенсійних стандартів відбудеться 1 грудня цього року. І тому воно начебто йде попереду 1 січня 2020-го. Наступне підвищення буде 1 серпня 2020 року. Крім того, у березні, як і в попередній рік, це другий рік поспіль, буде проведена індексація, її називають 50 на 50. Коли 50% зростання йде за рахунок зростання фонду заробітної плати і 50% йде від інфляції. Це буде в наступному році десь на рівні індикативно 11, 12, 13%. Я зараз не можу це прогнозувати, бо даних до кінця року ще, звісно, немає, тому що ми ще в листопаді. Но вы же понимаете, что от Кабмина ожидали бюджета принципиально другого, да? На волне предвыборных обещаний. Конечно, это уже как бы притча во языцах, но я все равно буду вспоминать обещание Владимира Зеленского поднять зарплаты учителям до $4000. Это как бы этого никто ему не забудет. В этом бюджете этого нет. Этот бюджет называют бюджетом проедания, а не бюджетом развития. Почему так получилось, как вы думаете? Пане Романе, я думаю, що коли президент йшов на вибори, так само, як і наша партія «Слуга народу», ми йшли на вибори на 5 років. І зробити це екстремально впродовж, уряд працює 2 місяці. Зробити це, ми працюємо 2,5 місяці. Зробити це екстремально за цей час не уявляється за можливе. Якщо казати про пенсії, то пенсійний фонд в цьому році витратив на видатки пенсійного фонду, вони склали біля 400 мільярдів, 397 планується, не знаю, думаю, що трішки більше буде до кінця року, але на близько 400 мільярдів. Для того, щоб підняти пенсію, яка є замалою, це розуміють усі, бо у нас 60% пенсіонерів отримують пенсію в розмірі 3000 гривень на місяць і менше. Для того, щоб її підняти, наприклад, вдвічі, потрібен бюджет, який був би на 250, на 300 мільярдів більше. Я хочу нагадати, що весь загальний бюджет з усіма видатками – це 1 трильйон 60 мільярдів. Це доходна частина. Витратна частина більше трішки, на 95 мільярдів. Трильйон 100 з чимось мільярдів. Таким чином, для того, щоб збільшити його ще на 200-250 мільярдів, потрібно було знайти десь компенсатор. Цей компенсатор може полягати або в якомусь розкручуванні кризи фінансової, інфляційної, друк коштів, чого не можна робити наразі. Інший сценарій – це збільшення податків, які і так у нас не замалі. І для економічного ривка ми збільшувати оподаткування, податковий прес не можемо. Навпаки, має відбуватися інші якісь справи. Є ще одна річ – це верифікація, в тому числі соціальних виплат, які в державному бюджеті складають в наступному році на рівні десь 700 мільярдів гривень. Це без охорони здоров'я і без системи освіти. Таким чином, там треба шукати джерела, в тому числі і верифікація. У нас достатньо складно проходить
закон про верифікацію, але ми його приймемо на цьому тижні. Йому за технічно-юридичних таких речей його повернуто до Верховної Ради, але цей законопроект, він піде все ж таки. І ми налаштовані на те, щоб розширювати верифікації на більшу кількість баз, для того, щоб вишукувати в цих 700 мільярдах ті витоки, які є технічно необґрунтованими. Таким чином, ось 3 сценарії, 2 сценарії негативні для українського народу в цілому. Тому ми пішли шляхом поступового верифікації, поступового розвитку економічного зростання нашого, і саме зростання економіки і пошук грошей, і витоків грошей всередині всіх соціальних виплат сьогодні є тим, чим ми займаємося. Далі подивимося, ми ж не збираємося кудись діватися. Ми будемо жити в Україні. Спасибо большое. Галина Третьякова, народный депутат фракции «Слуги народа», была с нами на связи. Но и среди «Слуг народа» не все голосовали за бюджет. Нашлись те, кто его не поддержал. Это Анна Скороход. Она с парламентской трибуны обвинила представителей власти в том, что те задержали ее мужа за ее политическую позицию. Когда коллега по фракции, руководитель фракции Давид Арахамия незамедлительно ответил Анне Скороход обвинениями в ее адрес и даже пригрозил инициировать исключение ее из фракции. Давайте послушаем. Скороход. И ответил на это Давид Арахамия. Украина должна искать счастье не за морями. Техническая у нас ошибка получилась, да, вместо вы знаете, Скороход появился Владимир Путин. Она это очень логично, символично, да, символично, потому что как раз это же вопрос ее мужа, который являлся гражданином России, которого лишили теперь еще и украинского гражданства, и который был замешан в финансовых скандалах в России с банкротством российского банка, и тут он был, занимался строительством. И, ну, чтобы наши зрители понимали, о чем идет речь, его подготовили к экстрадиции, и вот это как-то совпало с принятием бюджета. Ну, мне подсказывают, что уже появились синхроны, давайте послушаем. Сьогодні за мої політичні вподобання, за мої політичні бачення і за те, що я не голосувала так, як мені вказувала фракція, за дорученням одного з замів адміністрації президента мого чоловіка було затримано незаконно. Підставою стали мої голосування в залі, відстоювання державної власності ГТС. Тиша в залі, будь ласка. А також червона кнопка проти земельного відкриття ринку землі. Якщо ви зараз зайдете в Google і в громадському шлюбі пана Скороход, чоловіка зараз, загуглите просто, ви все зрозумієте. Ми, як політична партія, до цього не маємо жодного відношення. Ми самі зараз нема чого сказати, бо ми не знаємо, в чому справа. Але те, що пані Скороход неодноразово зверталась до народних депутатів і пропонувала їм грошову матеріальну допомогу, це є факт. Ну, если наши зрители помнят, Анна Скороход — это та самая депутат, которая плакала на парламентском зале, когда узнала, что не приняли ее поправки к одному из законов. Но вопрос не об этом, вопрос в том, насколько реально может быть ситуация, что вот могут так оказывать влияние на депутатов вот внутри фракции «Слуга народа». Шантажировать, арестовывать мужа. Нет, я думаю, что здесь все гораздо проще. Здесь не нужно искать какие-то тайны. Есть факты коррупционные, они открыты, соответственно, дальше уже вопрос правоохранительных органов вынести свои заключения. Я уверен, что не было такого шантажа внутри фракции «Слуги народа» по отношению к отдельному депутату. Это было бы смешно, и это было очень быстро, учитывая, насколько быстро у нас распространяется информация, это вылилось бы наружу. Нет, уверен, что это вопрос не в шантаже, а в реальной коррупции и уголовных преступлениях. Но внутри фракции там вообще происходят интересные вещи. Да? Там мало того, что есть несколько групп влияния, в том числе и группа Коломойского, и она себя проявила при голосовании за земельную реформу.
А есть какие-то вечные сливы в телеграммах, которые там, есть какой-то темный рыцарь, которого ищет Давид Арахамия. Можно ли говорить о том, что вот происходят какие-то процессы, связанные с делением самой фракции на отдельные группы? И к чему это может в итоге привести? Конечно. Говорить о том, что это монобольшинство, что оно монолитно, не приходится. Конечно, это разные группы, они будут еще многократно переформировываться. Понятное дело, что для олигархов украинских уже давно задачей стоит не столько проводить свои фракции, сколько покупать уже готовых депутатов. Эту практику мы видели в прошлом парламенте и увидим и в этом, к сожалению. Пока глобальных проблем нет, пока внутри фракции удается договариваться, принимать совместные решения, даже продавливать группу Коломойского по земельному вопросу. Мы все-таки видим, что голосование в первом чтении состоялось по земельной реформе. Тем не менее, понятно, что фракции «Слуги народа» в течение ближайшего времени, ближайших месяцев ждут потрясения. И эти потрясения будут связаны дальше уже и со вторым чтением закона о земле, и с другими вопросами, которые будут направлены на деолигархизацию экономики. Вот тогда мы четко увидим по тому же, например, законодательству, связанному со статусом оккупированных территорий, с так называемым особым статусом. Вот все это проявит разницу внутренних позиций. Особо этот закон заканчивается 31 декабря, да. И Владимир Путин, президент России, вчера, выступая на пресс-конференции, заявил, что очень ждет от Украины продления этого закона, и очень важно, каким он будет, для того, чтобы, видимо, можно было ответить на вопрос, состоится ли нормандский формат. И вот в каком виде этот нормандский формат может быть и на каких условиях он может произойти, он тоже говорил, и мы даже видели вот его сейчас появление в нашем эфире. Может быть, сейчас мы его снова покажем и дадим ему объяснить, что он имел в виду. Давайте послушаем, что сказал Путин о возможной встрече в нормандском формате. Украина должна искать счастье не за морями, за морем и телушка полушка, но дорог перевоз. Знаете такую русскую пословицу? Вот так вот не за морем, не за океаном нужно искать счастье, а со своими соседями договариваться. Тоже правильный подход. О встрече до нормандского формата речи не идет, поскольку мы договорились о том, что будем встречаться в нормандском формате. Ну а если уже будем встречаться, так что же нам суетиться и бегать здесь на неподготовленные встречи? А вот когда он говорит, что нужно готовиться к встрече, что имеет в виду Владимир Путин? Вот это имеет в виду выполнение их представления о формуле Штайнмайера, украинская готовность к выборам на оккупированной территории без контроля со стороны украинских правоохранительных органов или международных сил безопасности. Путин имеет в виду абсолютно четкие вещи. Всучить ДНР, ЛНР в том виде, в котором ему это комфортно и удобно в Украине. Соответственно, от того, каким образом будет подготовлена украинская позиция, насколько она будет уверенной, контроверсивной и насколько нам удастся заручиться поддержкой наших партнеров, я имею в виду и Германию, и Соединенные Штаты Америки, от этого и Францию. Да. Тут еще вопрос, чьи они больше партнеры? Естественно, мы потеряли ту поддержку, которую мы имели в самом начале, по понятным причинам, по отсутствию реальных успехов в борьбе с коррупцией и деолигархизацией, по отсутствию способности Украины предъявлять какие-то интересные проекты миру, быть интересными для американских или европейских инвесторов. Если бы это все произошло, мы бы имели существенную поддержку со стороны основных фракций в парламенте и Франции, и Германии для Украины, для украинских проектов. А так основные спонсоры по партии в Германии, во Франции все-таки поддерживают восстановление отношений с Россией. Вадим Пристайко, министр иностранных дел, заявил, что Украина готова отказаться от минского формата, если он зайдет в тупик.
Насколько будет правильным это решение? Абсолютно правильным с точки зрения украинской позиции, но, возможно, преждевременное подобное заявление до встречи с Путиным, поскольку это может привести к непредсказуемым последствиям в поведении России. Россия может перейти к демаршам, тем более, что опасаться адекватной реакции Германии или Соединенных Штатов не приходится на текущий момент. Украина должна была бы в первую очередь работать над тем, чтобы восстановить свое реноме в глазах западных партнеров, добиваться усиления санкций, накладываемых на Россию, и продолжать политику, очень четкую политику того, что восстановление территориальной целостности Украины должно быть на украинских условиях. А нет ли такой опасности отмены санкций европейских? Ведь, насколько я понимаю, именно Минские договоренности – это основа того, что Европа начала экономически влиять на политику России. И если мы отказываемся от Минска, не значит ли это, что это снимает обязательства из европейских партнеров? Украина так или иначе выполняет те соглашения, которые у нас были. Украина показывает реальное разведение сейчас вооруженных сил по линии столкновения. Так что я не вижу оснований, по которым европейские наши партнеры могли бы говорить о снятии санкций. Это скорее разговоры популистских партий, финансируемых в том числе Россией, в данных странах, но не реальная готовность Европы отказаться от санкций. Тем более, что вопрос Крыма не уходит с повестки дня, и очередное голосование в ООН показало, что все-таки Украина имеет поддержку мирового сообщества. Вы имеете в виду резолюцию Третьего комитета, да, которая была принята, в очередной раз подтвердившая нарушения и преступления против крымчан. И в декабре Генеральная ассамблея ООН должна эту резолюцию принять, и украинская сторона просит страны ее поддержать. Но ведь эти резолюции, они как бы появляются из года в год, они там уточняются, изменяются, как бы фиксируют, да, статус-кво как бы сохраняют. А дальше что? Какие последствия? Будем говорить откровенно, у Украины нет стратегии победы. За все эти 6 лет... Нет до сих пор 6? Ну, да, скоро будет. Я с ужасом, конечно, вот, сопоставляю это с моими детскими впечатлениями от того, насколько долго была Вторая мировая война. И понимаю, что сейчас мы уже фактически получили срок участия Украины в войне больше, чем Вторая мировая война. Так вот, не появилась стратегия победы по многим причинам. Во-первых, потому что президент Порошенко считал, что достаточно будет тех действий, которые делала Украина в западном векторе, и в попытках противостоять Путину хитрыми дипломатическими действиями. Но этого оказалось слишком мало, потому что вся та тактика, реализовывавшаяся президентом Порошенко, имела бы смысл, если бы в это же самое время в Украине происходили реформы системы справедливости, судебная реформа в первую очередь и экономические реформы. Если бы Украина в те годы показала экономический прорыв, то мы бы получили существенные инвестиции в страну, мы бы получили совсем другой разговор с нашими западными партнерами и защиту украинских интересов, которая бы перешла на совсем другой уровень. А для западного мира ситуация выглядела следующим образом. Огромное количество депутатов, чиновников приезжало в Европу, в Соединенные Штаты, жалуясь на то, что происходит, выставляя Украину в невыгодном свете, репрезентуя скорее себя, чем страну. Коррупция усиливалась. То воровство, которое было в военном бюджете, оно было совершенно очевидно, может быть, в меньшей степени для граждан Украины, но уж точно очевидной для западных спецслужб. Соответственно, на Западе картинка выглядела совсем не так, как ее пытался представить Порошенко. Вчера в Украину вернулся доброволец и ветеран войны на Донбассе Игорь Мазур. Его задержали в Польше в прошлые выходные по запросу России. Там Игоря Мазура подозревают в участии в боевых действиях в Чечне в 90-х. Он категорически отрицает свое участие в боевых действиях на территории Чеченской Республики и заявляет, что
дело сфабриковано домой. Его лично сопровождал украинский консул в Люблине Василий Павлюк. А сейчас с нами на связи Людмила Денисова, уполномоченная Верховной Рады по правам человека. Доброе утро, Людмила Леонтьевна. Доброе утро. А можно ли говорить, что вопрос с Игорем Мазуром уже решен, и теперь ему ничего не угрожает, и может он спокойно выезжать за пределы Украины? Ну, вы знаете, в Украине ему точно ничего не угрожает. А вот выезжать за пределы Украины я бы пока не рекомендовала, потому что его дело, которое рассматривается в Польше, оно еще не закрыто. Есть, безусловно, подвижки того, что наш украинский Интерпол, Министерство внутренних дел представило все необходимые документы о зловживании Российской Федерации такой процедурою Інтерпола, і тому Польща підтримала Україну і українських дипломатів, і українську спільноту, і наші всі дії, і все ж таки пішла на зустріч, і Мазур повернувся додому. Але ми готові для того, щоб підтримати Мазура саме на будь-якому рівні, будь-якому судовому розгляді, тому що ми вже звернулись до прокуратури, нам надали докази його невинуватості, тому що є справа, яка згідно якраз по затриманням і Карпюка, і Клиха була зроблена прокуратурою, Генеральною прокуратурою України. І ви знаєте, це та ж сама справа, по якої ми повернули Карпюка і Клиха нещодавно. І тому поки ще б я не радила йому виїхати за рубеж. А в СМИ появилась информация со ссылкой на вас, что вы ведете активные переговоры о возможной поездке в Крым. Можете рассказать поподробнее? Вы пишете, что эти переговоры уже идут 1,5 года, но у вас появилась надежда, что это может произойти? Ви знаєте, да, якщо ми проводимо безумовно перемовини з першої доби, як стала я уповноваженою. Різні періоди співпраці і з уповноваженою з прав людини Російської Федерації пані Москалькової, і з іншими органами, міжнародними в тому числі, які представляють в Україні і ООН, і ОБСЄ, і Міжнародний Червоний Хрест, в тому числі комітети, в тому числі і Дуні Мієвич. Але на сьогоднішній день ми переконалися в тому, що я думаю, що все ж таки наміри чимось завершаться. І тому ми не припиняємо це перемовини, що все ж таки нам потрібно, щоб Російська Федерація допустила міжнародні органи. Ви знаєте, вчора була прийнята нова резолюція Організації Об'єднаних Націй, яка говорить про порушення прав людини і громадян України на території окупованого Криму. Тому нам потрібно це перевірити. І тому я хочу потрапити до Криму, щоб на власну очі побачити, як же все ж таки дотримуються права людини. Ну а які шанси, що це вийде? Ви знаєте, я б хотіла, щоб ми ці шанси зараз не вимірювали, тому що якщо ми говоримо про такі можливості, то потрібна тиша. Хорошо, спасибо вам большое. Людмила Леонтьевна Денисова, уполномоченная по правам человека Верховной Рады, была с нами на связи. Но вот эта вот история с Игорем Мазуром, она достаточно показательная, да, мне кажется, вот по тому, что вот, по восприятию того, что происходит в нашей стране другими странами. Почему так происходит? Почему люди, которые политически, скажем так, все равно происходит их задержание, и почему даже не предупреждают, когда выезжают из страны наши службы, что там ждет какая-то опасность? Ну, это традиционная безалаберность украинская. С другой стороны, надо понимать, что российские спецслужбы работают очень четко. И задача какая? Задача запугать, задача посеять хаос, задача сделать так, чтобы любой человек, который проявлен в информационном поле как активный участник боевых действий против Российской Федерации по защите территориальной целостности Украины, чтобы он был под ударом, чтобы он был дискредитирован. И Россия работает над этим очень активно. Другое дело, что в мировом сообществе это, в общем-то, понимают и дело Скрипалей и другие дела, которые по всему миру стали очевидными, что они инспирированы Россией.
дискредитировали Россию как страну, которой можно доверять вот в таких делах, в заявлениях, что кто-то участвовал в Чеченской войне, что кто-то где-то проштрафился, при этом является противником России. В то же время мы слышим уже и в самой Украине такие заявления, которые делает Коломойский, что нам нужно дружить с Россией, мы там получим $100 миллиардов. И даже был отклик вот в этом интервью, что мы слышали Владимира Путина, он сказал, что нужно дружить с соседями. Меняется наш вектор? Ни в коем случае. Во-первых, нельзя никак уж совершенно точно сопоставлять Коломойского и власть в Украине. Понятно, что даже подозрения о близких связях, деловых связях нынешнего президента и монобольшинства в парламенте с Игорем Коломойским вовсе не означает, что Коломойский имеет такое влияние на принятие решений во власти. Я бы сказал наоборот. Мы увидим четкую позицию, я уверен в этом, и Кабинета министров, и президента по поводу дел Приватбанка. Президент уже говорил об этом. Премьер-министр несколько раз заявлял о том, что никаких пересмотров в пользу бывших владельцев Приватбанка не будет. И даже решения судов будут, конечно, подаваться на оскаржение. И мы все-таки, как страна, добьемся справедливости по отношению к Коломойскому. А заявление Коломойского, в каком бы есть разное сейчас мнение о том, каким образом и почему он об этом говорил, я уверен, что Коломойский как игрок, умеющий и любящий повышать ставки в игре, будет действовать именно так. Будет делать неожиданные ходы, которые будут заставлять нас возвращать его в информационное поле, демонизировать, считать влиятельной фигурой и считаться с ним. Если мы будем игнорировать подобные заявления, скорее насмехаться над ними, чем воспринимать их серьезно, это только сработает нам на пользу. Я более чем уверен, что таким заявлениям нельзя нам уделять внимание. Выбросили и пошли дальше. Коломойский больше не влияет на украинскую политику и на Украину как государство. Если вернуться к бюджету, можно ли уже судить о том, что амбициозные планы премьера за 5 лет увеличить ВВП до 40% реальны? Во-первых, это более чем реально. Почему? Украина обязана расти высокими темпами. Обязана. Какие для этого есть предпосылки? Для этого есть все предпосылки. Для этого есть сократившаяся экономика, которая как в формате сжатой пружины требует только возможностей для того, чтобы взлететь. Украина имеет возможности привлекать инвестиции, которые будут исчисляться не $2 миллиардами, а десятками миллиардов долларов. Что для этого нужно сделать? Фактически несколько вещей. Первая вещь – это восстановление примата, приоритета частной собственности, его защиты со стороны украинских судов. Это первейшая вещь, которая должна быть сделана. Второе – это либеральная налоговая реформа. Вместо того, чтобы отжимать ФОПов, Украина должна перейти к либеральной модели, в том числе с налогом на выведенный капитал. Украина должна, естественно, запустить рынок земли. Украина должна создать условия для содействия инновациям. И все это даст возможность Украине расти с темпами больше 10% в год. Спасибо вам большое. Генеральный директор компании Advanter Group Андрей Длигач был в нашей студии. Через несколько минут в эфире АТР информационный выпуск «Заман» с Олесей Галыч. Так что не переключайтесь и подписывайтесь на наш YouTube-канал. Все самые интересные моменты наших эфиров там. Спасибо. Спасибо. Как складывались отношения Мухаммеда Герая с польским королем Сигизмундом? Почему этот прочный союз был нарушен и доведен до военного конфликта, апогеем которого стала битва под Сокалем? И кто встал на защиту общих интересов Кракова и Киркьера? Нельзя сказать, что назревший конфликт с польским королем возник только из-за колги Ахмеда Герая. Нет, его сумел уладить уже новый колга Бахадир Герай. К тому же Сигизмунд был потенциальным союзником Мухаммеда в борьбе с московским княжеством.
Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гераев». В эту субботу, 16 ноября в 17:35 на телеканале АТР. Мухаммед Гирай I. Собиратель земель. Часть 3. 1996 senesi Milli Mektep açtık ve Milli Mektep'te aman 19 yıl müdürlük ettim. Tabii ki biz anlaydık, bizim anamız sade bir kadın değil ve biz gurur duyamız, bizim anamız öyle insan. Kırım Tatarı olarak her bir ana baba aslında balasına, milli sınıfka balasını berse, ballar bahçesinde milli grupaga berse, milli mektepke berse, demek olar balalarına baxt geleceğini bağışlaylar. Aslında bizim ballarımız başkaca özlerini hissettiler. Onlar mektepten çıkanda duyarlar ve bilirler, onlar bu toprağın sahipleri. Milli şuur şekillendirirsek biz ballarga, demek olar endi düşünürler, fikir eterler. Onların her şeyi milletle bağlı, onların her şeyi vatanımızla bağlı, onlar her şeyini tarihke bakarlar, bilirler. Bu büyük kıymet kesip dep sayam. En mühimi birinciden insan olmak, demek merhametli, saygı, hürmet etmek büyüklerine ve elbette milli duygular aşılamak üstünde çalışamız. Bugün görgeniniz gibi biz eski Kırım şehrindemiz. Aynı mında Milli Mektep'nin açılımında büyük hissesini koşkan ve ilk günlerinden müdürlük vazifesini eda etken Ayşe Hanım Çabanova bugün bizlerini evine davet etti. Kettik. Bugünkü hikayemiz ta uzaklarda, yat topraklarda doğup, osup, yetişip karanfil aşladım, ayvanın suyuna taşladım. halkımızın istidatlı evladı, ak hukukçu, yırıcı, Bahçelerde kestane dökülür tane tane. Kadriye Nurmanbet'e bağışlana. Karadeniz calbesede kaday, caldamay geçmeyim masabay kaday. Karadeniz calbesede kaday, caldamay geçmeyim masabay kaday. Seni karataymayım ben ölünce kaday, hiç vazgeçmeyim masabay kaday. Seni karataymayım ben ölünce kaday, hiç vazgeçmeyim masabay kaday. П'ятниця, 15 листопада, 2094 день окупації Криму Росією. Ви дивитеся інформаційний випуск «Заман». Я Олеся Галич. Доброго ранку. Втрати на Східному фронті. Внаслідок ворожих обстрілів загинув український боєць. Минулої доби проросійські найманці відкривали вогонь 1,5 десятка разів. Стріляли зі стрілецької зброї, мінометів, гранатометів та броньованої техніки. Стало гірше. Третій комітет ООН схвалив резолюцію щодо порушень прав людини в окупованому Криму. Їх стає дедалі більше, йдеться у документі, і Росія жодним чином не реагує на вимоги припинити переслідування, тортури і дискримінацію всіх, хто не згодний з її режимом. Особливо від окупантів потерпають кримські татари. Кількість облав та незаконних обшуків порівняно з минулим роком виросла вдвічі. Резолюція також засуджує навмисне переселення росіян на півострів
півострів та вимагає скасувати заборону Меджлісу. Співавторами документу стали 40 країн, підтримали його загалом 67. Тепер схвалити резолюцію у грудні має Генеральна асамблея ООН, і це буде 4-та резолюція, спрямована проти Росії та її окупаційної політики. Я сожалею, что по прошествии 12 месяцев после последнего рассмотрения резолюции в Третьем комитете я вынужден повторять те же закономерности злоупотребления: убийства, пытки, домогательства, сексуальное насилие, произвольное заключение под стражу, аресты, насильственные исчезновения, преследования журналистов, правозащитников. Особливо нас непокоїть процес так званої паспортизації, вигнання громадян України з півострова. Неприпустимо насильницьким шляхом змінювати демографічну ситуацію. Росія сприяє тому, щоб її громадяни переїздили на півострів. А це явне порушення Женевських конвенцій і очевидна спроба змінити демографічну структуру Криму. Прокуратура Автономної Республіки Крим відкрила кримінальне провадження проти окупаційних силовиків через обшуки у будинку тренера з греко-римської боротьби та делегата Курултаю 6-го скликання Ісмета Салієва. Нагадаю, окупанти вдерлися в його помешкання в селі Токлух під Судаком напередодні на світанку. Так звані слідчі дії проводили у справі про тероризм, шукали зброю та наркотики. Відомо, що разом зі слідчими приїхали силовики в повній амуніції, в масках та зі зброєю. Під час обшуку самого власника будинку не було вдома. Ісмет Салієв зараз перебуває в Києві на Олімпійській базі в Конча-Заспі. Где-то в 5 или полшестого прибыли там около 5 машин. Там вооруженные ОМОНовцы пришли и начали стучать домой. Там, ну, конечно, в селе все село взбудоражилось. Зашли и начали с обысками, с собакой там обыскивать это. Не знаю, что они там искали, там оружие или наркотики, что они там искали. Обыскивали там и туалеты, и курятники, и голубятники, ну, все, что можно. Когда обыскивали дом, они, у меня сейф есть дома там, ну, охотничье оружие есть там, они попросили открыть, но жена говорит, как я без мужа это открою. Они говорят, ну, если не будете открывать, мы будем это, ну, вскрывать, пилить будем. И там жена открывает, они смотрят охотничье это оружие, и она предъявляет документы, они проверяют, ну, все в норме. Обысками прошлись по всему дому. Сам Ісмет Салієв – відома в Криму та Україні людина. Тренер, який виховує членів збірної України з греко-римської боротьби. Педагог та тренер, голова спортивного центру в Судаку, в якому безкоштовно займаються боротьбою сотні дітей та молодих спортсменів. Не виключено, що саме професійна діяльність може бути пов'язана із сьогоднішнім обшуком. Я не могу понять, там, ну, доброжелателей у нас хватает, и в Крыму тоже хватает доброжелателей. Вот. Я занимаюсь своей профессиональной деятельностью, я тренирую детей, я тренер сборной Украины, я постоянно выезжаю на все международные турниры. Вот у меня ученик, призер Европы, мира, мы завоевали лицензию на Олимпийские игры, и сейчас у нас вся цель – это подготовка к Олимпийским играм в Японию. Тюрми мало. Карцер Емір Усейна Куку запроторили в камеру особливо суворого режиму за те, що проспав побудку. Він не вийшов на щоденний вечірній розрахунок в'язнів і тепер має відбути 15-денне покарання у карцері. Емір Усейна Куку засудили до 12 років за ґратами у справі Хізбут-Тахрір. Колонію суворого режиму окупаційна влада йому призначила за кримсько-татарське походження та мусульманське віросповідання. Міжнародна правова організація Amnesty International визнає його в'язним сумління. Європейський Союз закликає Росію негайно звільнити незаконно ув'язнених громадян України, які проходять у надуманій справі ялтинської групи Хізбут-Тахрір. Європейський Союз не визнає ні російського законодавства у Криму і Севастополі, ні етапування кримчан у суди в Росії. ЄС очікує, що Росія скасує ці рішення і негайно звільнить усіх незаконно затриманих українців.
Премія для Сенцова. У Лондоні кримчанину Олегу Сенцову вручили премію Магнітського. Її українському режисеру присвоїли рік тому, але він тоді сидів у російській тюрмі. Нагороду Олегу Сенцову вручила донька легендарного американського сенатора Джона Маккейна Меган. Минулого року її батько став лауреатом цієї премії посмертно. Премія в галузі журналістики та захисту прав людини заснована 2015-го на честь російського економіста Сергія Магнітського. В середині нульових він викрив схему масштабних розкрадань державного бюджету в Росії, до якої були причетні високі чиновники та керівники силових органів. Був звинувачений російським режимом у фінансових махінаціях і 2009-го загадково помер у камері матроської тишини. Хорошо кушаем, кто-то все еще сидит в тюрьме. Тысячи россиян сидят по ложным обвинениям, и минимум сотня украинских граждан, обвиненных ложно, тоже сидят в российских тюрьмах. Я про них говорю всегда, когда у меня появляется в руках микрофон, и говорю о них сегодня, потому что про них нельзя забывать. Російський пропагандист Борис Корчевніков відвідав Україну легально. Про це повідомили в Службі безпеки України. Відповідь відомства на свій запит опублікував народний депутат Олексій Гончаренко. За інформацією СБУ, в'їзд Корчевнікову через незаконні візити до окупованого Криму був заборонений на 5 років з 5 вересня 2014-го. Тож його візит на початку жовтня вже був законним. За даними СБУ, за цей період вони не отримали даних щодо здійснення Корчевніковим дій, які можуть завдати шкоди національній безпеці. Мабуть, медалі за заслуги перед вітчизною з рук Путіна і брудної пропаганди «Кожен день по РосТВ» про Крим і Донбас для наших правоохоронців недостатньо. Будемо, значить, змінювати правила, тому що окупантів і колабораціоністів прощати не можна. Борис Корчевніков, ведучий телеканалу «Росія-1» та гендиректор російського телеканалу «Спас». Він взяв участь у фестивалі православного кіно, організованого Українською православною церквою Московського патріархату. Він проходив у Києві 7 до 10 жовтня. Але згідно з фото, опублікованого в інстаграмі пропагандиста, він відвідував окупований Крим і після 2014-го, зокрема в липні 2018-го, а в 2017-му на півострові знімали заставку до його програми «Судьба чоловіка». Підготовка до Олімпійських ігор та позитивний образ спортсменів. Про це говорили на зустрічі керівництва Міністерства культури, молоді та спорту зі спортсменами, які представлятимуть Україну на Олімпіаді в Японії влітку наступного року. Вони озвучили найболючіші проблеми. Які саме? Подробиці далі в сюжеті. 74 олімпійські спортсмени та їх тренери зустрілись з представниками профільного міністерства. Усе для того, аби обговорити підготовку української збірної до 32-х літніх Олімпійських ігор. Вони розпочнуться наприкінці липня наступного року у Токіо. Чемпіон світу Олег Верняєв спортивною гімнастикою займається вже понад 20 років. Готувати програму до літніх Олімпійських ігор почав рік тому. Однак до обіцянок допомогти ставиться скептично. Спершу чекає від нової влади реальних дій. Обещают поддержку, финансирование. Посмотрим реконструкции залов. Спорт полностью запущен. Все очень проблемно. Медицина, оборудование, залы. С этим все очень плохо на самом деле. Все такое совдеповское, старое. Чемпіонка Європи з веслування на байдарках Марія Кічасова-Скорик нарадою задоволена. Дівчина переконана, такі зустрічі необхідні для того, щоб краще розуміти потреби олімпійських спортсменів. Адже доводиться багато в чому покладатись на власні сили. Ми повинні бути первыми, кто высказывает свою точку зрения и рассказывает про свои нужды. Экипировка тоже несовершенная, то есть мы все равно докупаем, влаживаем свои деньги, влаживаем свои силы для того, чтобы выглядеть даже на мировой арене лучше. Кримсько-татарський спортсмен Ленур Теміров на нараду не поїхав. У нього напружений графік – 3 тренування на день. Адже для себе він поставив високу мету. Однак також вважає, держава має допомогти спортсменам і всіляко їх підтримувати. Тоді і результати будуть. У мене саме большая цель – это, как у любого спортсмена, занимающегося не меньше 10-15 лет спортом, это Олимпийские игры. И будем стараться всеми силами пробовать стремиться взять золото. На данный момент я живу в Крыму и постоянно ездил туда-сюда.
И если, допустим, была бы какая-нибудь возможность здесь где-нибудь жить и все такое, крыша над головой, как говорится, то можно было подумать о том, чтобы хорошо подготовиться и здесь находиться и тренироваться. До літніх Олімпійських ігор лишається менше року, тож українські спортсмени вийшли на стартові позиції і розпочали серйозну підготовку. Вони отримали близько 170 ліцензій та активно працюють над їх підтвердженням. Надія Михайлова, Іслам Пінка, Заман, АТР. На цьому у мене все. За кілька хвилин інформаційний ранок на АТР продовжить Роман Спірідонов. Більше новин шукайте на сайті ATR.ua і на нашій YouTube-сторінці. Гарних новин і до зустрічі. Как складывались отношения Мухаммеда Гирая с польским королем Сигизмундом? Почему этот прочный союз был нарушен и доведен до военного конфликта, апогеем которого стала битва под Сакалем? И кто встал на защиту общих интересов Кракова и Киркьера? Нельзя сказать, что назревший конфликт с польским королем возник только из-за колги Ахмеда Гирая. Нет, его сумел уладить уже новый колга Бахадир Гирай. К тому же Сигизмунд был потенциальным союзником Мухаммеда в борьбе с московским княжеством. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гираев». В эту субботу, 16 ноября в 17:35 на телеканале АТР. Мухаммед Гирай I. Собиратель земель. Часть 3. Продовження програми з відомим мультиінструменталістом та засновником гурту «Йогурт» Кирилом Бородіним в ефірі програми «Дженли Студіо» ви побачите цієї неділі за київським часом о 18:30, за кримським о 19:30 в ефірі телеканалу АТР. Bugünkü hikayemiz ta uzaklarda, yat topraklarda doğup, osup, yetişip Üç karanfil aşladım, ayvanın suyuna taşladım. halkımızın istidatlı evladı, ak hukukçu, yırıcı, Bahçelerde kestane dökülür tane tane. Kadriye Nurmanbet'e bağışlana. Karadeniz calbesede kaday, caldamay geçmeyim masabay kaday. Karadeniz calbesede kaday, caldamay geçmeyim masabay kaday. Seni karataymayım ben ölünce kaday, hiç vazgeçmeyim masabay kaday. Seni karataymayım ben ölünce kaday, hiç vazgeçmeyim masabay kaday. Залізна завіса, два світи і боротьба за правду. Фактичність, теорія медіа та об'єктивність журналістики. Пропаганда Суркова. Як народилася кремлівська фабрика фейків. Семантична війна, конспірологія чи реальність. Дивіться у документальному фільмі «Фейк Ньюз» у суботу та неділю о 15:40 за Києвом і 16:40 за Кримом на телеканалі АТР. Enfes, Kırım Tatar kahvesi.
Продолжается информационное утро на АТР. И гость этого часа Людмила Супрун, народный депутат Украины 3-го и 4-го созывов. Доброе утро. Доброе утро. Полный контакт. Так свои отношения с украинским президентом Владимиром Зеленским прокомментировал его российский коллега Владимир Путин. Однако встречаться где бы то ни было вне нормандского саммита Путин не готов. Давайте послушаем, о чем говорил хозяин Кремля. Мы же должны выйти с каким-то результатом. Так-то мы с ним в контакте, мы же разговариваем по телефону. В полный контакт на самом есть. Но нам нужно подойти к каким-то решениям. В принципе, нормандский формат и встреча в нормандском формате возможно. Вообще, кроме нормандского формата, другого механизма-то нет. Вот полный контакт, когда говорит об этом Путин, что имеется в виду, как вы думаете? Ну, вы знаете, наверное, все тайное когда-то становится явным, потому что для украинцев эта информация новая. У нас нет информации, что есть такой полный контакт. Сейчас в Америке активно обсуждают все переговоры, которые проводил президент Украины и президент Америки. И в парламенте слушают записи, требуют публичности, открытости, потому что президент, он может вести личные переговоры любые, которые касаются его детей, покормили ли собаку, какая погода, с узким кругом людей, которые относятся к членам его семьи. Да, никто не будет требовать опубликовать эту информацию или сделать ее публичной. А вот что касается переговоров в качестве президента, то, конечно, каждый хочет понимать, все люди в стране хотят понимать, куда движется политика, в какую сторону работают те или иные государственные должностные лица, и поэтому любые переговоры такого плана не являются переговорами личностными. То есть вы требуете, чтобы была опубликованы распечатки переговоров Зеленского с Путиным? Вы знаете, наверное, это требую не я. Скорее всего, после такого заявления Путина это будет требовать и общество. Мы видели, как были проведены обмены. То есть не было никаких переговоров, и вдруг обменяли пленных. Это хорошо, что люди были возвращены на Украину. Все это приветствуют. Но, с другой стороны, это позволило России не выполнять решение суда о возвращении наших моряков. Абсолютно. То есть вот такая двоякость в позиции, она не является позитивным для понимания, что делает президент, что делает вообще, куда движется политика. Поэтому полный контакт, честно говоря, немного насторожило. Ну и кроме того, мы же видим не только заявления, мы еще смотрим, какие действия идут. Например, в Украину пошла электрика из России, российская электроэнергия. Это при том, что мы сами являемся экспортерами электроэнергии. Мы одни из самых крупных экспортеров в Европе, и тем не менее мы получаем ее из России сегодня. Другие аспекты. Насколько я понимаю, это фирмы, связанные с Коломойским, работают на этом рынке. Вы знаете, кто поставляет, пока трудно сказать. Я не вижу контрактов. А вот куда она идет, это видно. Да? Какие заводы потребители, это сразу же понятно. И тем не менее, куда мы идем, как вы думаете, вот по вашим впечатлениям? Вот, попытки встретиться в нормандском формате, подписание формулы Штайнмайера, разведение войск. Ну, вы знаете, какой результат будет на переговорах? Могу сказать, с юридической точки зрения, документы, которые подписаны, имеют мало общего с юридическими документами. Это больше похоже на информационные записки политического характера. Потому что предыдущий президент имел право подписать любые документы такого формата в случае, если он применил бы меры в соответствии с законом, так положено, да? Если есть агрессия, если есть аннексия, если есть иностранные войска на территории, он должен был применить позицию военного положения. Но это не значит, что нужно всех ставить под ружье и сразу армию выставлять в военное положение пушками, гранатами, автоматами. Но это именно правовая система, которая позволяла принимать решения о направлении, например, людей в группу переговорную, да? Или военное положение позволяло президенту назначить вместо убежавших государственных чиновников местного самоуправления других людей. То есть это устанавливал закон. Ничего из этих действий не было сделано, и поэтому положения минские были написаны, как говорят у нас в Украине, на колени. Да? Они непоследовательны, в них нет перспективы их продвижения, поэтому они себя исчерпали. А вот форматы переговоров, наверное, надо отталкиваться от того, что является для нас ключевым, реализованным и подписанным с точки зрения международных договоров. У нас есть Будапештский меморандум.
Могу сказать, что за 5 лет войны ни разу, ни одного раза, ни разу не было предоставлено документов со стороны президента и правительства для того, чтобы был активирован Будапештский меморандум. Знаете, Украина же не первая страна в мире, которая подвергается вот таким вот серьезным оккупационным действиям, или у нас военные действия, кто бы как их ни называл. Надо посмотреть на эти практики, какие в мире были. Да? Опыте мы чуть позже поговорим. Это очень важно, почему. Потому что все говорят, возможно или невозможно, как действовать. Вот кажется неведение. 5 лет люди не понимают, кто куда идет. Да. Чуть позже. Сейчас мы просто, у нас с нами на связи адвокат задержанного Алексея Алякина. Это гражданский муж депутата Анны Скороход, за которой там, вернее, вокруг которой вчера разгорелся скандал. Она с парламентской трибуны обвинила парламентскую фракцию в том, что накануне задержали, и власти обвинила в том, что накануне задержали ее гражданского мужа, якобы за политическую позицию. Давайте послушаем сначала синхрон о том, что говорит Анна Скороход, а потом перейдем к разговору с адвокатом ее супруга. Сьогодні за мої політичні вподобання, за мої політичні бачення і за те, що я не голосувала так, як мені вказувала фракція, за дорученням одного з замів адміністрації президента мого чоловіка було затримано незаконно. Підставою стали мої голосування в залі, відстоювання державної власності ГТС. Тише в залі, будь ласка. А також червона кнопка проти земельного відкриття ринку землі. В Генпрокуратуре подтвердили задержание супруга Анны Скороход, гражданина Российской Федерации Алексея Алякина, но причиной этому стала вовсе не политическая позиция народной депутатки, а то, что сам Алякин находился в международном розыске, инициированном Россией, по подозрению в мошенничестве в особо крупных размерах. И с нами на связи, как я уже сказал, адвокат Алексея Алякина Сергей Тарасюк. Доброе утро. Доброе утро. Можете нас в 2 словах ввести в курс дела, что сейчас происходит с Алексеем? Предъявлены ли ему какие-то уже обвинения? В каком он статусе? Я бы хотел начать с точки зрения Генеральной прокуратуры. Я вчера с ней ознакомился в СМИ. Было о том, что основанием для повторного задержания было возобновление розыска. Вот. Розыск Алякина в данном случае это он через базу Интерпол. Он не приостанавливался, не возобновлялся. Он есть. Ну, такова процедура в Интерполе. Если сторона, запрашивающая сторона размещает какое-то лицо в Интерполе, то есть либо снятие, либо помещение в эту базу. Поэтому никакого возобновления розыска не было. Вчера я ознакомился с документами, которые были предоставлены Генеральной прокуратурой, которые стали причиной задержания. Они те же самые, которые существовали год назад. То есть это там ряд документов, которые выдала Российская Федерация, подтверждающая законность задержания и, скажем так, экстрадиции. А почему же задержание произошло тогда именно сейчас, а не раньше? Да, и из практики обычно лиц, которых задерживают по Интерполу, их помещают там под арест. Потом, если есть основания для смены меры пресечения на более мягкую, там есть целая градация, эти лица пребывают по другой мере пресечения, там домашний арест может быть или какая-либо более мягкая мера пресечения, и ожидают решения Генеральной прокуратуры по экстрадиции. Размещение в базе Интерпола не гарантирует факт, что какое-либо лицо выйдет. Мы знаем случаи с нашими политическими беженцами, и в Украине такие случаи бывают. Но из практики иногда некоторых лиц после того, как их выпускают из-под стражи, их могут заново задержать и заново запустить по процедуре экстрадиционного ареста. В УПК этот момент не прописан совершенно. Там есть процедура, как это совершается, то есть временное задержание, потом экстрадиционный арест
И все это время происходит экстрадиционная проверка на наличие 3 критериев. Это гражданство, если гражданин Украины, его нельзя выдавать. Это наличие в Уголовном кодексе Украины, в данном случае статьи, и чтобы мера наказания была больше 1 года лишения свободы. Сергей, а с чем вы связываете возобновление этой процедуры вот именно сейчас? Вот, я к этому мягко подхожу. Поэтому на данный момент Алексей Алякин, относительно него проводится экстрадиционная проверка, которая началась в августе 2018 года. Фактически сейчас произошло задержание по тому же розыску, по тем же основаниям. И Алексея Алякина пытаются предать повторной экстрадиционной проверке. Поэтому утверждение Генпрокуратуры, что был розыск возобновлен, это неправда. Фактически с 3.01.2019 года он лицо без гражданства, оспаривает в судах лишение гражданства миграционной службой. Процесс еще не закончен. И что стало основанием задержания или именно вчера, я не могу утверждать. И адвоката, не политики, о его семейной жизни не знаю. Ну вот его супруга Анна Скороход связывает это с ее позицией по бюджету, против которого она, вернее, за который она не голосовала. И я не могу это комментировать, повлиять на ее позицию. Не политик. Ну хорошо, я вас понял. Спасибо вам большое. Сергей Тарасюк, адвокат, о подробностях скандала, связанного с задержанием супруга народного депутата Анны Скороход. Такая вот ситуация получается интересная. Анна Скороход заявляет, что ее таким образом шантажировали, заставляли голосовать за бюджет, за который она не готова была голосовать, а Давид Арахамия, глава фракции, сам обвинил Анну Скороход, потому что она якобы кулуарно предлагает какие-то деньги за принятие каких-то определенных решений другим депутатам. Насколько эта ситуация выглядит правдоподобно? Вы как депутат наверняка прошлых созывов знаете эту кухню изнутри. Насколько это реальная картина? Ну, я думаю, что народный депутат Скороход, которая прошла по спискам, абсолютно не является фигурой того масштаба, которая бы могла кому-то что-то предлагать, тем более фракция, которая точно ей не подчиняется даже на вот столько. Да? То есть ее влияние во фракции на сегодняшний день микроскопических масштабов. Поэтому информация, что кому-то там какие-то деньги предлагала, это даже выглядит смешно, это нужно отбросить. А вот почему происходит такая ситуация задержания, это интересный факт. Точно он не связан с политическим давлением на Скороход лично. А может быть связан с другим вопросом. Смотрите, мы с вами обсуждали тему о том, что Путин в полном контакте с президентом. Господин Алякин сегодня в розыске по требованию Российской Федерации. За банкротство российского банка. Что-то связано с банкротством российских банков. Алякин находится давно на территории Украины. И этот предоставляли гражданство, потом лишали гражданства. Конечно, и никто не собирался его выдавать России. Об этом не шла речь. Я думаю, что это было требование России. Вот этот прямой контакт, о котором сказал Путин, он тоже может быть одним из инструментов влияния. Президент может сказать один другому: послушай, там у тебя на территории есть человек, который причинил ущерб нашим банкам. Давай его нам обратно. Послушайте, этот список тогда может быть очень большим, потому что кто такой Алякин, его никто не знал, не слышал о нем. Для Украины он не представляет большого интереса, потому что он не вел здесь раньше деятельности. Он не имел контактов с украинскими банками, он не имел каких-то проблем в украинской правоохранительной системе. Этот человек больше интересует, конечно же, Российскую Федерацию. Поэтому Скороход и ее позиция в парламенте ни при чем. Понятно, что она будет защищать, искать способ защитить своего мужа, хотя и гражданского. А вот что касается причины, почему это происходит, то, скорее всего, только так. Тем более, абсолютно я согласна с адвокатом, если не было никаких разыскных новых мероприятий, то заявление Генеральной прокуратуры, оно чуть-чуть выглядит таким, скажем так, малодостоверным. А причина может быть именно в этом. Что касается позиции депутатов во фракции, вот это тоже важный вопрос. Депутаты обязаны понимать, что они делают. Они не могут быть использованы просто как зеленые кнопки.
Да, понятно, что есть молодость, есть неопытность. Понятно, что всех их набирали. Никто из них не шел в парламент через, например, работу с избирателями по мажоритарным округам. Есть люди, которые вообще никогда не показывались на этих мажоритарных округах. Их никто не знает. Они из других областей. Они не контактировали с избирателями. И тем не менее они стали представителями тех или иных территорий. И могу сказать, что даже была, по-моему, прослеживается тактика перекрестного подбора из разных областей депутатов, которых ставили, например, депутат проживает и работает в одной области, его точно не ставили у себя, а передвигали в другую область на мажоритарный округ. Поэтому люди эти были, понятно, что подобраны, не самостоятельно они бы вряд ли преодолели такие проблемы, такие барьеры и стали бы депутатами. Понятно, что сейчас эта группа была просто собрана по разным критериям. Поэтому не могу, абсолютно точно уверена, что чем более зрелыми будут становиться депутаты, чем больше они будут вникать в то, чем они должны заниматься, тем больше будет толку. Да, будут проблемы, не каждый будет из них хотеть голосовать, но, наверное, это надо делать, потому что решения, которые принимаются, скоропалительные. Нет авторов законопроектов, понимаете? Люди пишут, что они подписываются под документом. Вот особенно это касается закона 1075. Вы знаете об этом законе? Мы о нем поговорим, наверное, попозже. Я не знаю об этом законе. Это закон, по которому Крым хотели отдать обратно России. Нет, я о таком законе. Да, ну я расскажу о нем. Хочу с вами обсудить еще одну новость. Объединенная следственная группа, которая занимается делом сбитого малазийского Боинга MH17, обнародовала записи разговора, доказывающие причастность России к катастрофе, а российского министра обороны Шойгу к подготовке военных к большой войне на Востоке. Вот давайте послушаем цитату из документа. К чему мы идем? Я хотел бы просто узнать, как комендант города Макеевки, я хочу узнать, к чему мы идем к единоначалию. Сюда прибывают люди с полномочиями Шойгу. И всех местных полевых командиров выкидывают нахуй подразделения. И возглавляют москвичи. Но Макеевку это не касается. Нет, ты мне скажи, мне все равно, на Макеевку, чи не Макеевку. Меня интересует, когда тогда это будет, чтобы я понял, кому мне подчиняться. Ты будешь подчиняться министру обороны. Какому? Кто такой? Министру обороны ДНР. Это кто такой у нас? Верховный главнокомандующий Бородай. Так, министр обороны Бородай. А Стрелков? Нет, министр обороны у нас Стрелков. А главнокомандующий войсками, главнокомандующий, как президент, и как премьер-министр, как во всех странах, у нас Бородай. Бородай, да? То есть Стрелков подчиняется Бородаю непосредственно. А, Стрелков подчиняется Бородаю, да? И с нами на связи заместитель начальника Генштаба Вооруженных сил Украины с 2006 по 2010 год Игорь Романенко. Доброе утро. Доброе. Скажите, пожалуйста, как мы можем использовать этот факт в нашей борьбе в международных судах? И будет ли это аргументом и доказательством того, что их там нет и есть на Донбассе? Это одна из составляющих доказательств, которые собраны к этому времени, и по сбору объективных обстоятельств работает соответствующая группа международная, в том числе и группа, которая в Украине. В общем стратегическом это показывает о том, что, безусловно, действиями военными в Украине управляет Москва, ее штатные люди в лице министра, начальника Генштаба и так далее. То есть о войне гибридной Герасимов, начальник Генерального штаба Вооруженных сил Российской Федерации, еще первый раз доводил и как бы рекламировал подходы эти в 2012 году, а потом начали осуществлять в 2014. Шойгу при всем при этом присутствовал, это одна из там, рук, правая, левая или какая-то у Путина, поэтому на этот счет не должно быть иллюзий. Но главное, что вот в те сроки, которые говорится, они уже непосредственно россияне брали управление во всех этих боевых действиях, это вообще, а в частности подтверждает то, что на момент, когда сбили российским БУКом 53-й зенитно-ракетной бригады Боинг MH17 рейса, то управление было однозначно российское, тем более в системе противовоздушной обороны. Это достаточно сложная система, вот, и она имеет место в Российской Федерации и была распространена на территорию оккупированной части Украины.
Спасибо вам большое за ваш комментарий. Заместитель начальника Генштаба Вооруженных сил Украины с 2006 по 2010 год Игорь Романенко был с нами на связи и прокомментировал информацию о том, что об участии высшего военного руководства России в войне на Донбассе. Вы сказали, что был закон 1017, 1075. 1075, по которому хотели отдать Крым России. Что вы имеете в виду? Закон 1075 был внесен в зал Верховного Совета как инициатива от народных депутатов партии «Слуги народа». И если вы откроете сам документ, то вы увидите наверху такую плашечку, где написано «Про право наступства Украины через скасування актів СРСР та УССР». Даже документы не приведены в соответствие на файлы в Верховном Совете. В этом законі предусматривалось ліквідувати, верні, зупинити дію деяких законів, які були прийняті за часів Радянського Союзу. Так от, одним из этих законов являлся документ о передаче Хрущева Крыма от России Украине. Ну, давайте говорить корректнее, 204... это не передача Хрущева была, да? 200... Это же было решение Верховного Совета СССР. Да. По сути дела, 214 голосов за этот закон показали, что в составе фракции «Слуга народа» есть все-таки думающие люди, которые читают то, что они, то, за что они голосуют. Я не очень понимаю, что они должны были отменить и что вернуло бы Крым России. Было бы остановлено действие закона, то есть завершена идея закона. То есть тогда бы Россия могла сказать: ребята, что вы хотите от нас? Почему вы требуете вернуть Крым обратно, когда вы сами своим законом приняли решение, что он свое действие закончил. Все, нет закона больше. А чем депутаты мотивировали свое желание этот закон отменить? Вы знаете, я думаю, что никто из 250 человек, или 200 сколько там сейчас во фракции, 252 человек, которые во фракции, не читал этого закона. Даже те, кто его подписывал. На самом законе, если вы зайдете на сайт Верховного Совета и посмотрите, на самом законе, на тексте закона, вверху осталась такая плашечка, пометочка: вносится президентом Украины. Ну, это вообще как бы нонсенс. Если депутаты подписывают закон, подают его в Верховный Совет, официально регистрируют на сайте, а на самом законе совершенно другая пометка, то это говорит о том, что есть какое-то несоответствие, несостыковка, понимаете? Но что касается этого закона, то, конечно, если бы он был проголосован на президента, его подписал, тогда Россия могла бы абсолютно однозначно взять этот текст закона, обратиться ко всем международным структурам, которые сейчас объявили санкции против России, сказать: ребята, что вы хотите от меня? Украина сама отказалась от Крыма. Тут речь идет об отмене положений 90-х годов. Да, он так завуалировано. Если те люди, кто разбирается, юристы, специалисты, они вам покажут абсолютно сразу ту позицию в законодательстве, которая полностью подтверждает мои слова. Я бы хотел все-таки уточнить про эту позицию. Да. Это как позиция это звучит? Что, где, в каком пункте тут было? Смотрите, если вы зайдете в порівняльную табличку, вы увидите, какие формулы поменялись в этом законе. Закон этот старый, он 91-го года. Был принят очень давно. Да, я вижу, в 91 году. Да. В него решили внести изменения. Формула раньше была такая: на территории Украины действуют все законы, которые не противоречат украинскому новому законодательству в части. Этот закон изменяет формулу, он отменяет все. Да, то есть другая конструкция закона. Я не хочу сейчас, чтобы мы тратили время на тонкости. Главное, что они за него не проголосовали. Главное, что успели в зале остановить голосование за этот закон. Вот это было очень важно. О чем это говорит? О том, что наши депутаты не очень готовы к работе, не подготовлены, точнее, или не читают то, что им предлагают? Вы знаете, во всех созывах депутаты не читали все законы. А вот вопрос к тому, кто его готовил. А там список целой фамилии депутатов? Да, я думаю, что эти депутаты мало имели отношения к подготовке этого закона. А кто же вот это готовил? Потому что, вот тоже интересный вопрос. Сейчас много законодательных актов заходят в зал Верховного Совета. Депутаты ставят под этими законами подписи. Но сами они к этим документам не имеют никакого отношения. Они не знают, что они предлагают.
Давайте вернемся к ситуации на Донбассе. Да, и Украина может выйти из Минска, если поймет, что эти соглашения Минские не работают. Об этом заявил министр иностранных дел Вадим Пристайко. При этом он осознает, что подобный шаг может повлечь отказ от российских санкций, антироссийских санкций, наложенных Европейским Союзом на Российскую Федерацию. И вот насколько высока вероятность отказа Украины от участия в этих минских переговорах, в минских соглашениях, обсудим с депутатом от «Слуги народа» Василием Маканом. Доброе утро. Доброго ранку. Как вы расцениваете заявление Вадима Пристайко о том, что Украина может выйти из Минска? И какие последствия у этого могут быть? Тут треба розставити правильні акценти. Мова не йде про те, що зараз Україна готова до одностороннього виходу з мінських перемовин. Справа в тому, що якщо б ми це зробили, буквально у цей же день Росія би почала кричати про зрив переговорного процесу з боку України, звинувачувати в нас у небажанні домовлятися і ставити питання про не просто пом'якшення, а про скасування міжнародних санкцій, в першу чергу секторальних, які найбільше б'ють по її економіці. Тому насправді мова йде про те, що зараз офіційна влада України робить всі зусилля для того, щоб провести переговори у нормандському форматі і підкріпити це конкретними домовленостями по безпековому компоненту і подальшому врегулюванні цього збройного протистояння між Україною і Росією на Донбасі. Але йде саботаж, відвертий саботаж з боку Кремля. Справа в тому, що і Франція, і Німеччина, і Україна погодили ймовірну дату нормандського саміту. Кремль поки що сюди провокує і не підтверджує, заставляючи якісь нові умови, які неможливо реалізувати на практиці, як то, наприклад, там зміни до законодавства і Конституції в частині там політичних речей мінського формату, попередні узгодження документу, яке має підписатись. На такі речі українська сторона не піде. Якщо протягом наступних місяців ці перемовини і зусилля не дадуть результату, тоді відкриваються дві нові опції, два нові сценарії. Це, по-перше, робота над залученням міжнародного контингенту на і україно-російський кордон, і лінію розмежування для того, щоб, скажімо так, за міжнародним посередництвом спробувати вирішити цю проблему війни. Або друге, це те, що Україна може сказати, що, бачите, ми робили все можливе, не йде Путін на переговори, неможливо його посадити за стіл переговорів. Це означає, що мінські і нормандські формати вже не працюють і не виконують свою переговорну функцію. Давайте говорити про якісь нові формати, нові сценарії і нові документи розв'язання цієї війни. От про що йде мова. Вчера Путин, выступая на пресс-конференции, заявил, да, что нормандский формат должен быть подготовлен, и он надеется, что будет продлен закон или как-то принят новый закон об особом статусе Донбасса. И тут же параллельно предложил скидку на газ на четверть почти, на 25%. Как вы связываете, вернее, как вы считаете, вот, стоит ли связывать эти темы газ и Донбасс? И достаточно ли соблазнительная скидка, чтобы вот на нее, скажем так, купиться? Ні, ви знаєте, історія України показує, що будь-які скидки і газові, і будь-які економічні з боку Російської Федерації, за це потім країна платить дуже високу політичну ціну, а тут ще й мова йде про суверенітет і незалежність. Я думаю, що це дуже небезпечний сценарій, але, на жаль, тактика Путіна якраз в цьому полягає. Чому він зараз саботує нормандський формат? Він хоче максимально його відтягнути до кінця цього року, початку наступного, тоді, коли буде холодна пора року і питання опалювального сезону і газу, постачання газу і транзиту буде актуальне, і питання підписання договору по транзиту через Україну буде актуальне, і прив'язати ці питання до міжнародних наших переговорів, фактично використовуючи питання газу як інструмент і засіб тиску. Це дуже небезпечний сценарій, і я вважаю, що у нашому випадку ми маємо робити все можливе, щоб ці питання ніяким чином не пов'язалися. Зараз ідуть перемовини за посередництва Європейського Союзу по контракту на транзит, перемовини складні. Знову ж таки, Росія хоче короткостроковий контракт на своїх умовах. Ми наполягаємо на нормальній ціні на довгостроковому контракті.
І на цьому фланзі також дуже відбувається велика боротьба. Але прив'язувати ці питання і ставити в залежність до нашого суверенітету і поступок якихось – це дуже небезпечний і неприйнятний сценарій. Спасибо вам большое. Василий Мокан, народный депутат, фракция «Слуга народа». Ситуация достаточно сложная в том плане, что некоторые эксперты, публицисты, комментируя заявление Путина, вот его предложение дружить с соседями, что нужно там пересмотреть статус территории на Донбассе, звучит не просто как отказ от нормандских соглашений, а как следствие и фактически чуть ли не войной называют, это угрозой войны. Вы знаете, мне кажется, надо разобраться немножко в другом. Что такое минские взаимоотношения и минский формат? Что такое нормандский формат? Минский формат – это подписание документа между Украиной, Россией, ЛНР и ДНР, который был дополнительно освящен или ратифицирован, поддержан Россией, Францией и Германией. Это переговоры, которые были проведены со смыслом и протоколом. А вот нормандский формат – это только участники переговоров. Там нет переговорных позиций с точки зрения того, о чем будет идти речь. То есть нету зміста, відсутній зміст. Перелік учасників цього процесу є, і це називається нормандський формат. Це 4 країни. Україна, власне, Росія, Німеччина і Франція. Але змісту цих переговорів немає. Нам сьогодні потрібно говорити о том, що робити, а не тільки з ким це робити. Прежде всего, что делать? Когда проходили выборы президента, конечно же, Владимир Александрович говорил о том, что мы знаем, что делать, и мы обязательно это сделаем. А если мы чего-то не будем знать, мы будем советоваться со специалистами. На самом деле, как мы видим, за этот период времени нет ответа на вопросы, что делать дальше. И вы понимаете, что нет нерешаемых проблем. Надо посмотреть, что делали другие страны в похожих ситуациях. Да, сейчас, вот, я обещал, к этой теме вернемся. Мы обязательно вернемся, как решать вопрос на основе мирового опыта. Сейчас с нами на связи Ирина Фриц, народный депутат Европейской солидарности. Ирина, доброе утро. Доброе утро. Как вы можете прокомментировать заявление Вадима Пристайко, министра иностранных дел, о том, что Украина может выйти из Минска, если он не сработает? И сразу же вдогонку вопрос о последних заявлениях Владимира Путина о том, что Россия готова нам дать скидку на газ, и стоит ли на это предложение нам соглашаться? По первому вопросу, прежде чем делать заявление относительно выхода из Минска, было бы желательным презентовать свое видение урегулирования конфликта на Востоке. Если этого видения как такового нет, то просто выход из Минска односторонне означает слабость Украины, более того, означает потерю санкций, которые в той или иной степени все-таки были подвязаны под невыполнение Минска Российской Федерации, особенно в части прекращения огня и отведения тяжелой техники. По второму вопросу, надо ли нам соглашаться на скидку? Безусловно, нет. Мы доказали, что мы можем быть энергетически независимыми от Российской Федерации и посаживаться на эту энергетическую иглу даже в виде скидки означает возвращаться в те времена, когда за счет дешевого газа те, кто находился при власти, фактически шли в фарватере выполнения программных позиций Российской Федерации. То есть это фактически означает потерю энергетической независимости нашей страны. И не только. Как вы оцениваете наши шансы на нормандский формат, учитывая тоже последнее заявление Владимира Путина, что туда нужно идти подготовленным, уже с обновленным законом о статусе особых территорий? Вначале они говорили, что они будут писать новый закон. Как я вижу сейчас по событиям, которые разворачиваются, никто никаких новых законов писать не будут. Они, скорее всего, будут вносить пролонгацию существующего законопроекта. Что это означает? Это означает, что президент, по большому счету, к нормандскому формату не готов. Он выполняет слепо все, что ему набрасывает господин Путин по части одностороннего отведения наших войск, оставления в серой зоне украинских населенных пунктов. Фактически это, знаете, нормандский формат ради хендшейка и селфи с Путиным. Никакой программной позиции я там не вижу. Кроме того,
проекта по АРБЛО, который у нас сейчас заканчивается 31 декабря, а также достаточно в оперативном режиме будут пытаться провести выборы на временно оккупированных территориях для того, чтобы легализировать боевиков, которые сегодня ведут под руководством Российской Федерации боевые действия против Украины. Спасибо вам большое. Арина Фриц, народный депутат Европейской солидарности. И вот давайте теперь поговорим о международном опыте, что мы можем перенять, и есть ли такие примеры, на которые мы можем равняться, и сказать, что так можно решить ситуацию и вернуть нашу территорию. Во-первых, нужно понимать, в чем причина вообще такого конфликта. Конечно же, это не желание установить там русский мир или еще что-то, потому никакого отношения это к реальным причинам конфликта не имеет. Основная причина конфликта – это наличие колоссальных, одних из самых больших в мире запасов газа на территории Донецкой и Луганской областей. Здесь сконцентрировано сегодня 10% мировых запасов сланцевого газа. Это официальная информация, она предоставлена Академией наук, была озвучена неоднократно президентами в разные периоды времени Украины, а сейчас эта информация могла превратиться в реальность после подписания в 2013 году документов о добыче сланцевого газа на территории Донецкой и Луганской области. Что планировалось по этому соглашению? Оно публичное, его можно посмотреть в интернете, было утверждено Кабинетом министров. К 2022 году планировалось на территории Украины добычу такого газа довести до цифры в 100 миллиардов кубометров. Что это за цифра? Эта цифра совпадает с объемом газа, который транспортирует Российская Федерация через территорию Украины для Европы и для Украины. То есть, по сути дела, начиная с 2014 года по 2022 Украина должна была выйти на такой объем газа. Этот проект реализовывался совместно с американскими компаниями Shell и Chevron. Если посмотреть на территорию, оккупированную сегодня Российской Федерации, где созданы ЛНР и ДНР, и на территорию месторождений сланцевого газа, то вы увидите, что эти территории совпадают почти до километра. Вот в этом ответ на вопрос. Поэтому, когда кто-то говорит, что делать, давайте отводить войска, там, не стрелять и так далее, нет понимания дальше, что делать. Вот все-таки, мне кажется, Владимиру Александровичу нужно предложить новый план. Этот новый план будет основан на международном опыте и будет связан с пониманием основной причины конфликта. Ну, вы понимаете, если бы к 2022 году Украина вышла на такой объем добычи газа, то труба с Россией никому бы не была нужна, она просто была бы перекрыта, так как украинского газа было бы достаточно и для Украины, и для Европы. Тем более себестоимость такого газа очень низкая – $30 за 1000 кубов. Не 300, как сейчас в продаже, да? Нам скидка никакая не нужна в 25%, если мы имели бы цену в $30 за 1000 кубов. Это тоже официальные данные. Компании американские планировали вложить $10 миллиардов в развитие месторождений, получать доходы, делить там, в определенных пропорциях между украинскими участниками стороны и американскими и поставлять этот газ на территорию Украины и Европы. Поэтому для нас понимание этой причины очень важно, потому что мы можем понять, что нам дальше делать, чтобы был решен и этот ключевой вопрос оккупации территории. Что делали другие страны? Во-первых, всегда у нас очень интересная ситуация. У нас есть гаранты. Будапештский меморандум никуда не делся. Участников 5. Эти 5 участников должны создать совместно с Украиной так называемую администрацию переходного периода, которая принимает на себя обязательства управления, защиты, приведения в порядок этой территории. Так делали все страны, в которых были аналогичные конфликты. А кто пятый? США, Великобритания, Россия? Китай. Китай присоединился к этому соглашению. Он тоже здесь важен, потому что для нас важно понимание, что мы будем делать дальше с газом над полученных сверх установленных параметров. Поэтому 5 стран, они должны быть в составе. Все страны складываются деньгами. Кстати, Германия официально заявила, что она готова 1,5 миллиарда евро передать. Это не кредитные деньги, это деньги для оказания помощи на восстановление указанной территории. И таким образом Германия первая заявила о сумме, которую она готова вложить как гарант. Таким образом, У нас остается полминуты. Постараюсь очень быстро. Такая администрация должна сделать несколько вещей.
во-первых, обеспечить охрану территории за счет голубых касок однозначно. Они действуют по международному праву. Пригласить полицейскую миссию, которая работает по международному праву для правоохранительной системы. Правосудие на этой территории не должно быть ни российским, ни украинским по международному праву, по британскому на этом этапе. Следующий этап – разминирование территории необходимо сделать, потому что если бы мы своими силами делали, это 15 лет, а нам надо быстро, за 1,5 года. И следующий этап – приведение в порядок, восстановление инфраструктуры. Это можно сделать за счет средств доноров, участников переходной администрации, и, кроме того, за счет добычи сланцевого газа по тому старому соглашению, пригласив в него всех участников по такому формату, как это сделала в свое время такая республика, как Азербайджан, тоже имеющая конфликт на своей территории. Вот эти компоненты позволят привести в порядок территорию, и только после этого проводить выборы, восстановить обратно инфраструктуру территории, и наше время, тогда будет к сожалению, смысл. подошло к концу. Да, ну вот жаль, что мы оставили самый важный вопрос на последние 30 секунд. Людмила Супрун, народный депутат Украины 3-4 созыва, была в нашей студии. А далее в эфире информационный выпуск «Заман на крымско-татарском» с Гульсум Халиловой. Я же вернусь в эту студию через 20 минут. Оставайтесь с нами. Как складывались отношения Мухаммеда Гирая с польским королем Сигизмундом? Почему этот прочный союз был нарушен и доведен до военного конфликта, апогеем которого стала битва под Сакалем? И кто встал на защиту общих интересов Кракова и Киркьера? Нельзя сказать, что назревший конфликт с польским королем возник только из-за колги Ахмеда Гирая. Нет, его сумел уладить уже новый колга Бахадир Гирай. К тому же Сигизмунд был потенциальным союзником Мухаммеда в борьбе с московским княжеством. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гираев». В эту субботу, 16 ноября в 17:35 на телеканале АТР. Мухаммед Гирай I. Собиратель земель. Часть 3. 1996 senesi Milli Mektep açtık ve Milli Mektep'te aman aman 19 yıl müdürlük ettim. Tabii ki biz anlayalım, bizim anamız sade bir kadındır ve biz gurur duyarız, bizim anamız öyle insan. Kırım Tatarı olarak her bir ana baba aslında balasına, milli sınıfka balasını verse, ballar bahçesinde milli grupaga verse, milli mektepke verse, demek onlar ballarına baxt geleceğini bağışlayırlar. Aslında bizim ballarımız başkaca özlerini hissederler. Onlar mektepten çıkanda duyarlar ve bilirler, onlar bu toprağın sahipleri. Milli şuur şekillendirirsek biz ballarga, demek onlar endi düşünürler, fikir ederler. Onların her şeyi milletle bağlı, onların her şeyi vatanımızla bağlı, onlar her şeyini tarihke bakarlar, bilirler. Bu büyük kıymet kesip dep sayam. En mühimi birinciden insan olmak, demek merhametli, saygı, hürmet etmek büyüklerine ve elbette milli duygular aşılamak üstünde çalışamız. Bugün gördüğünüz gibi biz eski Kırım şehrindemiz. Aynı mında Milli Mektep'nin açılımında büyük hissesini koşkan ve ilk günlerinden müdürlük vazifesini eda etken Ayşe Hanım Çabanova bugün bizlerini evine davet etti. Kettik. 3 ay devam etken faal işten son 1990 senesi Mayıs ayında Vitaliy Doguzhiyev başlığında hükümet komissiyası Kırım Tatarlarını Kırım vilayetine kaytarу boyunca devlet programmasının konsepsiyasını kabul etti. Bu leyha devlet programmasının en mühim vazifelerini bundan gayrı Kırım Tatarlarını tarihi vatanına kaytuvunun usullarını belgileydi. Komissiyanın işi sıcak müzakerelerinin karşılangan edi ama onun faaliyeti gerçekten de semereli oldu. Sovetler Birliği'nin dağılması neticesinde komissiya öz işini kapattı. Bu Kırım Tatarlarını vatanға kaytu hareketlerini çok vakitga uzattı. Kırım Tatarlar 1990 senesi ikinci parça.
ATR телеканалından ноябрьнын 17-сінде базар күні Киев вақтына көре saat 17:30-та, ve Kırım'da saat 18:30-та Gulnara Bekirova ile Tarih Sedası programmasında seyretiniz. Selam aleykum. ATR телеканалының yayınında zaman bugün noyabrның 15-i studiyada sizler için men Gülsüm Halilova çalışam. Birleşken Milletler Teşkilatının 3. komiteti işgal etilgen Kırım'da aq bozgunluqları ile bağlı rezolütsiyani kabul etdi. Vesikada aq bozgunluqları ep çoxlaşa deb bildirilgen. Bundan da gayrı Rusya rejiminin razı olmaganlarga karşı işkence, taqib, diskriminatsiya siyasetini toqtatmaq talaplarına Rusya Federatsiyasının kulağı asmağını qayd etili. Hususan işgalcilerden en çok Kırım tatarlar zarar ko'ri. Keçken senenin kıyaslanğanda bu sene tintuf ve taramalar 2 defa yükseldi. Bunun beraber rezolütsiya Kırım'dan mecburi sürgünlükni takbih eti ve meclis yasağının lahu etilmesini talap eti. Vesikani 40 devlet temsilcileri hazırladı. 67 memleket ona kol tuttu. Endi bu vesika Birleşken Milletler'nin Baş Asambleyasında tasdiklanmalı. Bu endi Rusiyaga ve onun işgalci siyasetine karşı 4-cü rezolюциyadır. Я сожалею, что по прошествии 12 месяцев после последнего рассмотрения резолюции в Третьем комитете я вынужден повторять те же закономерности злоупотребления: убийства, пытки, домогательства, сексуальное насилие, произвольное заключение под стражу, аресты, насильственные исчезновения, преследования журналистов, правозащитников. Особливо нас непокоїть процес так званої паспортизації, вигнання громадян України з півострова. Неприпустимо насильницьким шляхом змінювати демографічну ситуацію. Росія сприяє тому, щоб її громадяни переїздили на півострів. А це явне порушення Женевських конвенцій і очевидна спроба змінити демографічну структуру Криму. Kırım Muhtar Cumhuriyeti'nin prokuraturası işgalci kuvvetçilerge karşı Kurultay delegesi ve Yunan Roma Koreşi boyunca idmancı İsmet Saliyev'nin evinde tintuf geçirgenleri sebebinden jinayi dava açtı. Malum olğanı ki bu Tunev'in silahlı Rus kuvvetçileri Sudak'nın Tokluk köyünde yerleşken İsmet Saliyev'nin evine sabah 6'da surup gelgen. Taqiqatçılarla beraber 8 maşinada OMON xadimleri köpeklerini getirgen. Taqiqat hareketlerini terrorizm qabatlavı boyunca açılgan jinayi dava çerçevesinde geçirgenler. Evinde silah, afyon ve diğer kanunsuz şeyler kıdırganlar. İsmet Saliyev evinde yok edi. Где-то в 5 или полшестого прибыли там около 5 машин, там вооруженные ОМОНовцы пришли и начали стучать домой там. Ну, конечно, в селе все село взбудоражилось. Зашли и начали с обысками, ну, с собакой там обыскивать это. Не знаю, что они там искали, там оружие или наркотики, что они там искали. Обыскивали там и туалеты, и курятники, и голубятники, ну, все, что можно. Когда обыскивали дом, они, у меня сейф есть дома там, ну, охотничье оружие есть там, они попросили открыть, но жена говорит, как я без мужа это открою. Они говорят, ну если не будете открывать, мы будем это, ну, вскрывать, пилить будем. И там жена открывает, они смотрят охотничье это оружие, и она предъявляет документы, они проверяют, ну все в норме, обысками прошлись по всему дому. İsmet Saliyev, Kırım ve Ukrayna boyunca belli idmancıdır. O Yunan Roma Kureşi boyunca Ukrayna jiyma takımının sporçularını hazırlay. O Sudak'ta açılan spor salonunda birçok bala ve gençler idmanlardan keçi. İsmet Saliyev şimdi Kiev'de bulunup olimpiyatlarga hazırlangan sporçularının idmanlarını keçiri. Несмотря ни на что, он как спортсмен продолжал возить своих воспитанников для участия в спортивных соревнованиях в Украину. Я думаю, что в Крыму, особенно среди тех, кто взялся служить этой власти, российской крымской власти, вызывало беспокойство и непринятие. Поэтому, я думаю, здесь больше, знаете, такие вот эти поклепы и наветы сыграли роль.
Апис ас, карцер. Сесимабю Семирусин кукуна юқыға далғаны үшін шиддетлі режим камерасына ерлештірділер. ОР күн кечірілген мабюслер есабына чықмағаны себебінден енді 15 күн карцерде қалажақ. Семирусин кукуну Хизбу Тахрир тешкілетінде іштірак еткені үшін 12 апис жезасы махкуметтілер. Шиддетлі режим колониясы үкімні ішғаджа кемиет оқырым татар аве мұсульман олғаны үшін чықарды. Халқара ақ тешкілеті Amnesty International оны вичдан мабюсы деп адландыра. Европа бірлігі сетезден ұйдырылған терроризм давасы бойынша қабатланған қырым татарларны сербест бірақмаға талап ете. Європейський Союз не визнає ні російського законодавства у Криму і Севастополі, ні етапування кримчан у суди в Росії. ЄС очікує, що Росія скасує ці рішення і негайно звільнить усіх незаконно затриманих українців. Сенцовға мукафат Лондонда Қырымлы Олег Сенцовға Магнитский адына мукафатны берділер. О бұл мукафатқа Русия писханесінде болынғаны вақыт наил олды. Олег Сенцовға мукафатны Мешур Америка сенаторы Джон Маккейнның қызы Меган берді. Кечкен сене оның бабасы бұл мукафатқа өлімден сон наил олды. Журналистика ве ақ қорчалапсасындаки бұл мукафат Рус иқтисадиятчысы Сергей Магнитскийның шерефіне 2015 сенесі тесес етілді. 2000 сенелерінің ортасында Русия бюджетінден күтлеви қырсызлық схемаларына тапып мейданға шығарды. Бұл схемаларда девлет мемурлары, көветші органларының елбасшылары ер алған. Бұндан соң Русия акиметі оны Магнитскийның мали ишлерде қабатлап махкум етті. 2019 сенесі о Матросская тишина писханесінде вефат етті. Пока мы тут так хорошо кушаем, кто-то все еще сидит в тюрьме. Тысячи россиян сидят по ложным обвинениям, и минимум 100 украинских граждан, обвиненных ложно, тоже сидят в российских тюрьмах. Я про них говорю всегда, когда у меня появляется в руках микрофон, и говорю о них сегодня, потому что про них нельзя забывать. Русияның пропагандачысы Борис Корчевников Украинаны легаль зиярет етті. Бұақта Украина телекесізлік қызметлерінде білдірділер. Осының мұражатына СБУ-ның жевабыны халық депутаты Алексей Гончаренко айдынлатты. СБУ малиматларына көре Борис Корчевниковға 2014 сенесі Қырымны зиярет еткені үшін Украинаға кірішіні 5 жылға ясақ еттілер. Октябрьнің башында есе Украинаға зияреті енді легаль еді. За даними СБУ, за цей період вони не отримали даних щодо здійснення Корчевніковим дій, які можуть завдати шкоди національній безпеці. Мабуть, медалі за заслуги перед вітчизною з рук Путіна і брудної пропаганди кожен день по РосТВ, про Крим і Донбас для наших правоохоронців недостатньо. Будемо, значить, змінювати правила, тому що окупантів і колабораціоністів прощати не можна. Олимпия ойынларына hazırlanып ve спортчыларының музбет тарзлары. Бұақта геншлер ve спорт мәдениет назерлігі елбасшылары кележек сене Японияға Олимпиадада Украинаны темсил етежек спортчыларының көрішуфде лaf етті. Олар en мерақланған суаллерні ve проблемлерні сеслендірділер. Бұақта левқамызда. 74 Олимпия спортчысы ve оларның идманчылары genç ve yaşlar medeniyet nazirligi temsilcilerinin көрішті. Олар 32-ci Olimpiya oyunlarına Ukraina takımının hazırlıklarını müzakere etti. Olimpiya oyunları gelecek sene iyul ayında Tokyo'da başlayacak. Dünya çempionu Oleg Verniayev sport gimnastikasının endi 20 yıldan beri uğraşa. Yaz Olimpiya oyunlarına programını da bir yıl evvelsi hazırlamağa başladı. Yardım vadelerine pek işanmay. Birinciden yana hakimiyetten haqiqiy hareketlerini bekley. Обещают поддержку, финансирование. Посмотрим, реконструкции залов. Спорт полностью запущен, все очень проблемно. Медицина, оборудование, залы. С этим все очень плохо на самом деле. Все такое совдеповское, старое. Байдаркада күрек чеків бойынша Авропа чемпионы Мария Кичасова-Скорик Шуранин мемнун. Қызның айтқанына көре бұқыбы топлашулар Олимпия спортчыларына не керек олғанына аңламақ үшін мұйым. Чүнкі бір чоқ шейде тек өзінің күчлеріне ишанмақ ләзим ола. Мы должны быть
первыми, кто высказывает свою точку зрения и рассказывает про свои нужды. Экипировка тоже несовершенная, то есть мы все равно докупаем, влаживаем свои деньги, влаживаем свои силы для того, чтобы выглядеть даже на мировой арене лучше. Кырым-татар спортчысы Ленур Тимиров шыраға бармады. О пек межгул, күн учкере идманларнен оғраша. О өзі үшін бұйық мақсат белгіледі. Айтқанына көре, акимиет шубесі спортчыларға ярдым ве дестек етмелі. О вақыт нәтижелер де олacak. У меня самая большая цель, это как у любого спортсмена, занимающегося не меньше 10-15 лет спортом, это Олимпийские игры. И будем стараться всеми силами пробовать стремиться взять золото. На данный момент я живу в Крыму и постоянно ездил туда-сюда. И если, допустим, была бы какая-нибудь возможность здесь где-нибудь жить и все такое, крыша над головой, как говорится, то можно было подумать о том, чтобы хорошо подготовиться и здесь находиться и тренироваться. Яз Олимпия ойынларына бір елдан аз қала. Шу себептен Украин спортчылары шымды жидди азырлық көре. Олар 170-ке якын лицензия алды. Ве шымды оларның таздықланмасы үшін фаал шекілде çalışалар. Надия Михайлова, Сямпинка, Заман, АТР. Бушымдылық сонке хаберіміздір. АТР телеканалының YouTube сайфесіне абоне олнысында абончілерінің миқтары 100 бинден зерде олса Роскомнадзор бізлеріні аблокаға алып оламайжақ. Яйнымызны есе бүгін программасы девам ете, сейретіңіз көрішкенж. Как складывались отношения Мухаммеда Гирая с польским королем Сигизмундом? Почему этот прочный союз был нарушен и доведен до военного конфликта, апогеем которого стала битва под Сокалем? И кто встал на защиту общих интересов Кракова и Киркьера? Нельзя сказать, что назревший конфликт с польским королем возник только из-за колги Ахмеда Гирая. Нет, его сумел уладить уже новый колга Бахадир Гирай. К тому же Сигизмунд был потенциальным союзником Мухаммеда в борьбе с московским княжеством. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гираев». В эту субботу, 16 ноября в 17:35 на телеканале АТР. Мухаммед Гирай I. Собиратель земель. Часть 3. 1996 senesi Milli Mektep açtık ve Milli Mektep'te aman 19 yıl müdürlük ettim. Tabii ki biz anlayalım, bizim anamız sade bir kadın değil ve biz gurur duyamız, bizim anamız öyle insan. Kırım Tatarı olarak her bir ana baba aslında balasına, milli sınıfka balasını berse, ballar bahçesinde milli grupaga berse, milli mektepke berse, demek onlar ballarına baxt geleceğini bağışlaylar. Aslında bizim ballarımız başkaca özlerini hissederler. Onlar mektepten çıkanda duyarlar ve bilirler, onlar bu toprağın sahipleri. Milli şuur şekillendirirsek biz ballarga, demek onlar endi düşünürler, fikir ederler. Onların her şeyi milletle bağlı, onların her şeyi vatanımızla bağlı, onlar her şeyini tarihke bakarlar, bilirler. Bu büyük kıymet kesip dep sayam. En mühimi birinciden insan olmak, demek merhametli, saygı, hürmet etmek büyüklerine ve elbette milli duygular aşılamak üstünde çalışamız. Bugün görgeniz gibi biz eski Kırım şehrindemiz. Aynı mında Milli Mektep'nin açılımında büyük hissesini koşkan ve ilk günlerinden müdürlük vazifesini eda etken Ayşe Hanım Çabanova bugün bizlerini evine davet etti. Kettik. Продовження програми з відомим мультиінструменталістом та засновником гурту «Йогурт» Кирилом Бородіним в ефірі програми «Дженли Студіо» ви побачите цієї неділі за київським часом о 18:30, за кримським о 19:30 в ефірі телеканалу АТР. Yüreğim kaldıran
Кырымны яшаткан халықтар. Кырым умум миллет газеты әрбір айланын милли тимсалидер. Кырым миллет ватан девлетімізні біраберлікте курайық. Кырым газетіне абуне олмаға ашықыныз. Ярым йыллық абуне фияты 581 рубле 10 копек. Абуне индексы 61,059. Бір йыллық абуне фияты 1162 рубле 29 копек. Абуне индексы 61,060. Кырымны алмақ, оқумақ, ватанға севги ашламақ. Мы продолжаем наш утренний информационный марафон на АТР, и гость нашей студии, член Меджлиса крымско-татарского народа Гаяна Юксель. Доброе утро. Здравствуйте. Россия должна прекратить массовые преследования крымчан, в том числе из общественного объединения Крымской солидарности, освободить всех политзаключенных и не переселять россиян в оккупированный Крым. Это ключевые пункты резолюции, которая называется «Ситуация с правами человека в Крыму», принятой накануне в Третьем комитете Генеральной Ассамблеи ООН. За принятие документа проголосовали 67 государств, против 23, в том числе и сама Россия. Более того, представитель страны-оккупанта угрожал остальным членам Третьего комитета Генассамблеи, назвав голосование за резолюцию посягательством на территориальную целостность России. Ну, давайте послушаем, как это было. Я сожалею, что по прошествии 12 месяцев после последнего рассмотрения резолюции в Третьем комитете я вынужден повторять те же закономерности злоупотребления: убийства, пытки, домогательства, сексуальное насилие, произвольное заключение под стражу, аресты, насильственные исчезновения, преследования журналистов, правозащитников. Особливо нас непокоїть процес так званої паспортизації, вигнання громадян України з півострова. Неприпустимо насильницьким шляхом змінювати демографічну ситуацію. Росія сприяє тому, щоб її громадяни переїздили на півострів. А це явне порушення Женевських конвенцій і очевидна спроба змінити демографічну структуру Криму. В декабре Генеральная Ассамблея ООН должна будет голосовать, сама Генеральная Ассамблея должна будет голосовать за эту резолюцию. Наша страна уже призвала стран-участниц ее поддержать. Но есть вот эти 23, которые, ну, наверное, традиционно против. И это примерно одинаковый, да, это число этих стран. Ну, в принципе, можем рассчитывать, что она будет принята, но результат мы все ждем, это же не первая резолюция, ждем последствий. Ну, вы же знаете, что вообще мировая система международного права несовершенна. К сожалению, в мировой практике нет прямых санкционных механизмов, которые бы обязывали страны выполнять те решения, которые принимаются на международном уровне. Это уже не первая резолюция, насколько я помню, 4-я, начиная с 2016 года, по Крыму, именно по ситуации в Крыму, и именно связанная с правами человека на временно оккупированном полуострове. Их принятие важно, потому что это основа для рассмотрения ситуации в Крыму, в том числе и в международных криминальных судах. Оккупирован полуостров незаконно, а такие решения, вернее, такие действия, они никогда без наказания не остаются. Но говорить вот о краткосрочном или своевременном сейчас выполнении международных решений пока сложно, потому что государство-оккупант просто игнорирует решения международных инстанций. Опять-таки, их принятие очень важно, и то, что сейчас страны поддерживают, там около 70, 67, около 70 стран поддерживают, это тоже очень важная поддержка для Украины. А этим временем оккупанты не изменяют своим традициям устраивать облавы в домах крымских татар. И накануне утром в селе Богатовка под Судаком вооруженные ФСБшники в масках провели обыск у Исмета Салеева, делегата Курултая и тренера сборной Украины по греко-римской борьбе. Искали оружие, наркотики, якобы в рамках дела о терроризме. Вот самого Исмета Салеева в то время дома не было, он находился на тренировочной базе под Киевом.
И, собственно, зачем, что можно искать и почему? Ну, многие оценивают это уже как очередной попыткой давления на делегатов Курултая. Как вы думаете? Да, совершенно верно. Вы знаете, вот утро у меня вчера началось со звонка Исмета Гасалиева, который рассказал о ситуации, которая у него происходит дома. Дело в том, что это человек с очень такой твердой принципиальной позицией по поводу того, как и где необходимо крымско-татарским спортсменам участвовать в спортивной жизни, в спортивных мероприятиях. Он не прервал связи с Украиной, он является одним из тренеров сборной Украины по греко-римской борьбе. И кроме того, как человек, который возглавляет спортивный центр, где занимаются сотни ребят, готовит подрастающее поколение. Вот сейчас, буквально в эти дни, еще 6 учеников Исмета Салиева, вернее 5 учеников Исмета Салиева принимают участие в юношеских соревнованиях здесь, на территории Украины, в городе Мукачево. Понятно, что это не нравится, понятно, что те люди, которые находятся в Крыму, незаконные власти, их раздражает эта ситуация. И вот такой обыск показательный, там приехало большое количество машин, приехал ОМОН полностью вооруженный, подняли на ноги практически всех, все люди в селе собрались около дома Исмета Салиева. Это очередная мера устрашения для того, чтобы просто дать ему понять, что его деятельность не нравится. Вот. Но я со Исметом разговаривала, человек действительно твердой воли, принципиальный, собирается возвращаться в Крым, собирается продолжать заниматься профессиональной деятельностью, нисколько не меняет свои планы. Вот. И в данном случае, конечно же, нужно поддерживать его всячески. Сейчас главное из его задачи, его учеников, это предстоящие Олимпийские игры. Его ученик, непосредственно его ученик, которого он воспитал и поднял на ноги, Ленур Темиров, завоевал лицензию для участия в Олимпийских играх. А это было очень сложно. Если учитывать, что она завоевывалась на последних соревнованиях в Казахстане, где было такое заряженное и ангажированное судейство, в том числе и с участием представителей России, то понятно, что это просто золотая лицензия. И сейчас нужно сделать все, чтобы вот этот процесс довести до логического конца, чтобы Ленур Темиров участвовал в Олимпийских играх и, конечно, побеждал. Эта ситуация может повлиять на результат, как вы думаете, на его психологическое состояние? Исмета Салиева? Нет, ну, конечно, человек расстроен, Исмет Ага встревожен в какой-то мере. Он очень так взволнованно обо всем рассказывал. Вот, но оснований для возбуждения каких-то уголовных дел, кстати, мы не знаем, есть оно или нет, потому что жене Исмета Салиева на тот момент, когда проводился обыск, ничего предъявлено не было, никаких документов. Я вот специально расспрашивала, что они дали, какие документы предъявили, ведь обыск не просто так проводится, ничего предъявлено не было. И вот это вот уголовное дело, если оно есть, оно никаких оснований не имеет, якобы по обвинению в терроризме. Конечно же, на эмоциональное состояние это может повлиять, но факт того, что человек, вот Исмет Ага, как тренер, как педагог, как спортсмен, имеет определенную цель и твердо идет к этой цели, это действительно так. И в это время звучат заявления наших политиков, нашего министра иностранных дел Вадима Пристайко о том, что тема Крыма не будет обсуждаться на встрече Нормандской четверки. Это, по его словам, вопрос деоккупации Крыма. Это тема для других форматов, в том числе и трибуна Организации Объединенных Наций. И вслед за этим заявлением, параллельно с ним, прозвучали заявления Владимира Путина, если вы слышали, по поводу вариантов этой встречи в нормандском формате. Давайте послушаем, как об этом заявил президент России. Мы же должны выйти с каким-то результатом. Так-то мы с ним в контакте, мы же разговариваем по телефону. В полный контакт на самом деле есть. Но нам нужно подойти к каким-то решениям. В принципе, нормандский формат и встреча в нормандском формате возможно. Вообще, кроме нормандского формата, другого механизма-то нет.
Мы сейчас обсудим это заявление, но прежде к нашему разговору подключился глава ЦИК Курултая Заир Смедля. С ним мы поговорим о обыске у делегата Курултая Исмета Салиева. Доброе утро, Заир ага. Доброе утро, салям алейкум. Алейкум салям. А вам удалось пообщаться с родными Исмета Салиева в Крыму? Как настроение? Что произошло? Какие есть подробности вообще того, что происходило у него дома? Ну, с родными мне, к сожалению, пообщаться не удалось, но я пообщался с жителями, с соседями. Я так понимаю, что основная цель вот этой акции — это опять акция устрашения. И если уже у нас были акции устрашения бизнесменов, то сейчас уже по сталинским, так скажем, традициям будут переключаться на спортсменов, на работников культуры, на работников образования. То есть это новая волна репрессий. И, как говорится, впереди у нас и Олимпийские игры. Ну и, конечно, в эту сборную нужно кого-то привлекать, нужно, чтобы кто-то рассказывал о том, как в Крыму хорошо живется. И с этой целью, я так понимаю, что вот эта акция по запугать и самого Исмета Салиева, запугать его воспитанников. Ну, то есть сначала это были члены Меджлиса, а теперь идут уже и по делегатам Курултая. Для чего это делается? Нет, здесь не только связано с тем, что он делегат Курултая, помимо всего прочего, значительную роль играет то, что он сегодня воспитывает спортсменов, борцов греко-римской борьбы, у которых отличнейшие результаты на международном уровне. И вот как недавно в Японии, скажем, участвовали там представители от ДНР или ЛНР, я знаю, там махали флагами. То есть если это где-то проходит, попытка в дальнейшем уже продолжать аналогичную тенденцию, вытаскивать на международный уровень. И как здесь называют, это народная дипломатия, через вот этих спортсменов, деятелей культуры, делать то, что они хотят. А не связываете ли вы это с тем, что это такие попытки запугать для того, чтобы найти лояльных для создания своих таких фейковых крымско-татарских структур, своих Курултаев, своих Меджлисов? Попытки создать свой Курултай, свой Меджлис у них потерпели фиаско. Надо отдать должное и членам Меджлиса, и делегатам Курултая, которые в большинстве своем оказались честными, порядочными людьми, не пошли ни на уговоры, ни на запугивание. То есть для них авторитет среди народа, среди своих детей, среди соседей, близких намного выше, чем тот страх перед сиюминутным там каким-то силовиком, там еще кем-то. Поэтому они, если что-то и будут делать, то будут искать каких-то лизоблюдов, там, я знаю, тех, кто более им удобен, кто будет дуть в ту дуду, которую им скажут, и говорить то на белое черное, на черное белое. Есть такие. Хорошо, что таких среди нашего народа очень мало. Я горжусь, что подонков у нас практически нет. Спасибо вам большое. Заир Смедля, глава ЦИК Курултая, был с нами на связи. Роман, вы знаете, я бы хотела добавить. Дело в том, что вот как происходит этот процесс в отношении Исмета Салиева, мы прекрасно знаем. Там, в Крыму, на родителей детей, которые занимаются в спортивном центре братьев Салиев, начинает оказываться давление. Их вызывают, с ними проводят беседы и говорят о том, что призывают к тому, чтобы они не отдавали туда детей, и тем более
не давали разрешения на выезд детей на соревнования в Украине. Поэтому вот кто стоит за этим процессом, в том числе и из представителей крымско-татарского народа, мы очень хорошо знаем. Я очень надеюсь на то, что этот процесс не наберет такого вот устрашающего оборота, и ребята, которые занимаются у Исмета Салиева и Исмет Салиев, будут иметь право выбора, потому что это право спортсмена, ребенка, родителей выбирать то, где им соревноваться, где им строить свою карьеру. А то, что вот сейчас проводится по отношению к ним, это действительно еще одна волна репрессий, и эта репрессия уже не только по политическим мотивам, а просто за принципиальную позицию того или иного человека. Если возвращаться к высказыванию Владимира Путина, который сказал, что раньше встречаться нет смысла, прежде чем нужно сначала подготовиться к нормандскому формату, и только там. Но при этом он в этом же интервью, на этой же пресс-конференции сделал несколько условий. Во-первых, это продление закона или принятие даже нового закона об особом статусе оккупированных территорий. И тут же предложил скидку на газ, чуть ли не на четверть. Как вы думаете, заманчиво ли это предложение? Вы знаете, я вообще с большой болью и тревогой наблюдаю за всем этим процессом, который у нас называется нормандским, получил такое дополнительное название формулы Штайнмайера, решение ситуации в Украине и так далее. Во-первых, не только потому, что в этом процессе вообще выключен и выведен поза рамки обсуждения Крым. Он не обсуждается как таковой, потому что российская сторона для себя решила, что тема Крыма закрыта, а Украина вот уже сейчас на официальном уровне говорит о том, что о Крыме мы будем говорить потом, или Крым – это тема международных дискуссий, международных площадок. Это неправильно. Это наша временно оккупированная территория. Это неправильно. Нужно же предложить какую-то другую альтернативу, какую-то нужно предложить. А есть она? Она обсуждалась неоднократно и предлагалась неоднократно. Здесь не те условия, которые диктует нам Россия, а те условия, которые выгодны Украине. Возвращение Крыма в повестку дня, восстановление территориальной целостности. В конце концов, если об этом речь не идет, не принятие тех условий, которые сейчас навязывает Россия. Просто говорили о том, чтобы отказываться от переговоров, закрепляться на тех позициях, которые есть, и потихоньку, ползучей такой тактикой возвращать те территории, которые на Донбассе у нас имелись. Ведь мы в течение 5 лет эту тактику использовали. Теперь мы отходим назад, предоставляем различные преференции, выпускаем заключенных, которые нарушили законы Украины, идем на полные уступки и не понимаем, к чему нас это приводит. В итоге наше первое лицо, глава МИД, заявляет о том, что мы можем отказаться от этой формулы. Зачем это делать, чтобы потом отказываться? Зачем не прислушиваться к тому, что изначально озвучивалось, что невозможны переговоры со страной, которая ведет такую агрессивную политику. Поэтому вот весь этот процесс, он, конечно же, очень сложный и проблемный, и в том числе по отношению к Крыму, как я уже сказала, поскольку Крым не озвучивается. Ну вот недавно и выступал Антон Кореневич, когда представлял своих замов, он говорил, что тема Крыма – это в том числе и международные переговоры, об этом постоянно говорится, и тем не менее, где эта площадка может быть? Какая площадка может быть? Площадки, сейчас имеющиеся две площадки – это ООН, Генеральная ассамблея, плюс еще постоянный форум ООН по правам коренных народов. И площадка такая вот, как ОБСЕ, да, которая имеет различные форматы для общения. На этих площадках работают как государственные служащие Украины, так и представители нашего так называемого громадского сектора, правозащитники, различные организации. Мы за 6 лет не создали отдельной площадки по Крыму, не смогли сделать так, что вот то мировое сообщество, которое, или представители тех стран, которые нас поддерживают, где-то бы на отдельной площадке обсуждали тему Крыма. Вот у нас этого не получилось в силу разных причин. Значит, нужно использовать те инструменты, которые у нас имеются. Имеющиеся две площадки плюс выход на международные суды. Международный криминальный суд ООН, ЕС
СПЧ. Что касается вообще темы Крыма внутри украинской повестки, при всем при том, что такие вот высокопрофессиональные кадры работают в постоянном представительстве президента Украины по теме Крыма, очень бы не хотелось, чтобы тема Крыма просто превратилась в некое такое обсуждение, которое просто обсуждается, но не решается и не ведет к каким-то конкретным результатам. При всем при том, что, еще раз повторяю, там работают люди, которые находятся в теме, достаточно высокопрофессиональные, уже не первый год занимаются проблемами временно оккупированного полуострова. Вот такие вот опасения сейчас есть, и ситуацию в какой-то мере нужно постараться переломить. Опять же, возвращаясь к Вадиму Пристайко, сегодня его часто вспоминаем, он заявил, что Украина готова отказаться от Минских соглашений, если поймет, что ситуация зашла в тупик, потому что не соглашение принципиальное, а принципиально сохранение страны. Как вы оцениваете такое заявление? Сложно я его оцениваю, потому что на самом деле вот эти опасения, предупреждения, протесты против того, что проводила новая власть в отношении нормандского формата, они звучали, они озвучивались. Заявление о том, что нет для Украины выгодной ситуации, выгодной позиции в озвученных переговорах, они были, они говорились. С другой стороны, мы слышали от нашей власти то, что нужно попробовать, нужно посмотреть, нужно использовать все механизмы, все рычаги, все возможности и так далее, и так далее. К чему мы пришли? К тому, с чего начинали? С потерей определенных позиций. Зачем нужно было это делать? Поэтому вот сейчас я очень опасаюсь того, чтобы процесс не пошел в обратную сторону со сдачей позиции Украины. Контрольно-пропускной пункт Каланчак на Мингранице с временно оккупированным Крымом после 8 дней вынужденного перерыва возобновляет свою работу. КПВВ закрывали, чтобы успеть в срок выполнить полную реконструкцию Каланчака и КПВВ Чонгар. Здесь должны построить автостанцию, оборудовать комнаты для матери и ребенка, медпункты. Местные власти, херсонские власти Херсонской области обещали закончить работы до 15 ноября. Удалось ли выполнить обещание? Спросим у губернатора области Юрия Гусева, он с нами на связи. Доброе утро. Слава Украине! Героям слава! Мы вас поздравляем с днем рождения, потому что помним, да, и желаем успеха в вашей работе, потому что помним, что вы именно на 15 число, на свой день рождения, приглашали президента Владимира Зеленского на открытие КПВВ. Ждете сегодня? Спасибо большое. Да, спасибо большое за поздравления. Мы ждем президента всегда, не только на мой день рождения. А относительно КПВВ готовы. Мы говорили о том, что до сегодняшнего дня должны быть готовы режимные зоны обоих КПВВ, и Каланчак, и Чонгар. Я сейчас как раз по дороге на Чонгар. Я хочу проверить готовность. Мы с 12 часов планируем запуск. Мне сегодня проинформировал уже глава таможенной службы Максим Нефедов, что все готовы. И мы, безусловно, приглашаем всех украинских граждан, которые по тем или иным причинам едут с временно оккупированной территории или перемещаются на временно оккупированную территорию Автономной Республики Крым, воспользоваться услугами новых контрольно-пропускных пунктов Каланчак и Чонгар. Мы работаем над завершением сервисных зон. Сервисные зоны мы обещали президенту закончить до конца года. Закончим значительно раньше вместе с Укрзалезницей и Министерством инфраструктуры. Поэтому двигаемся, развиваемся. И хочу, пользуясь случаем, пригласить всех приезжать к нам в Херсонскую область. У нас хорошо не только летом, но и осенью, и зимой, и даже весной. Так а что принципиально изменилось на КПВВ? На самом деле принципиально изменилось все, потому что это новые сооружения, они временные, но они полностью новые, они ориентированы на потребности людей, они удобные, они защищают от неблагоприятных погодных условий. Ну, то есть это современное временное сооружение контрольных пунктов въезда и выезда в соответствии с тем проектом, который разрабатывал проектный институт службы безопасности Украины. А значит ли теперь, вернее, можно ли теперь прямо там на КПВВ решать какие-то вопросы с документами? И можно ли прямо оттуда уезжать на автобусе? Сегодня
сегодня мы говорим, повторюсь, что мы открываем только режимные зоны, хотя сегодня уже в режимных зонах новых КПВ Чангар и Каланчак начнут свою работу и новая почта, и медицинская служба. Сервисные центры, в которых будет центры предоставления административных услуг, автовокзалы будут завершены до конца года. Так а что, Владимир Зеленский не приедет сегодня? Повторюсь, мы всегда ждем нашего президента в Херсонской области, и если он приедет сегодня, мы готовы в любой другой день его принять и показать реализацию его поручений, а также рассказать о тех стратегических планах, которые у нас формируются в команде областной государственной администрации. Благодарю вас за то, что были с нами на связи. Юрий Гусев, губернатор Херсонской области, об открытии реконструированных КПВВ «Каланчак». Что вы думаете об этой истории? Вы знаете, там вот Каланчак, вот этот пункт пропуска, 1 из 3, да, 2 было открыто для пассажиров, 3 открыто для транспорта. Его, конечно же, необходимо было реконструировать. Мы посещали его некоторое время назад. Действительно, там инфраструктура, которая находится, ну, условно говоря, в поле, да, она требовала определенного внимания. Во-первых, с точки зрения людей, которые там работают, пограничники, таможенники. С другой стороны, с точки зрения людей, которые въезжают и выезжают с территории временно оккупированного Крыма, потому что чувствовалась большая разница между сооружениями оккупантов и сооружениями украинских пограничников в плане инфраструктурном. Свет, наличие туалетов, там, защищенность от ветра и так далее, и так далее. Конечно же, реконструкция была нужна, и несколько лет назад средства бюджетные на реконструкцию закладывались, но по каким-то непонятным причинам они не доходили до адресата. Сейчас, видимо, взялись и эту работу проводят. С другой стороны, я очень надеюсь, что все эти сооружения, которые там выглядят как постоянные, бетонные, с каркасами, с фундаментами, они будут временными, потому что сооружения таких постоянных конструкций на админ-кордоне, который не признан и который находится с кордоном с временно оккупированной территории украинской, оно, конечно же, выглядит очень так настораживающе. Люди приезжают и говорят: а что, вы уже как-то признали, да, эту границу, раз там строятся такие постоянные сооружения? Ну, если на самом деле спрашивать крымчан, которые ездят на материк по своим делам, они только приветствуют это дело, потому что им приходится просто физически преодолевать все эти барьеры, чтобы попасть. Да, нет, они отмечали это. Они проезжая по территории своей же страны. Говорили о том, что да, там лучше, здесь хуже, здесь дорога, здесь нужно идти по какому-то такому, по какой-то такой насыпи неудобной, нету инфраструктурных сооружений. Но люди, которые понимают ситуацию и смотрят на нее глубже, они же оценивают происходящее совсем по-другому и задают уже вопросы, которые касаются не только того, что они просто видят, а того, о чем они думают. И поэтому такие вопросы возникают. Поэтому я еще раз повторяю, что я надеюсь, что эти сооружения все-таки временного характера. Рада приняла бюджет, приняла его, скажем так, в рекордно короткие сроки, не в новогоднюю ночь, не заседала там всю ночь до утра. Приняла, и причем достаточно быстро, за 15 минут. Ознакомливались ли вы с его основными параметрами и как вы оцениваете этот бюджет? Вы знаете, с бюджетом в полной мере я не ознакомливалась. Я видела его на уровне, скажем так, определенных сфер или областей. Кто-то доволен, да, например, люди, которые занимаются сферой туризма, очень довольны, потому что, по их мнению, в этот бюджет заложено рекордное количество средств на развитие туристической сферы. Заложены средства на военно-промышленный комплекс и образование. С другой стороны, вызывают опасения уменьшения расходов в определенных сферах. Но то, что бюджет принят, это, конечно же, хороший факт, что этот сам процесс не стал кризисом, да, который бы затянулся и рассматривался в такие кризисные сроки или в кризисных условиях. А его исполнение, это, конечно, уже вопрос времени.
С нами на связи Екатерина Петенина, главный редактор аналитического портала «Слово и дело». Этот портал следит за тем, как политики выполняют свои обещания. И с Екатериной мы хотим поговорить о особенностях нынешнего бюджета. Доброе утро. Доброго ранку. Как вы оцениваете принятый бюджет? Оцінюю тверезо. Я вважаю, що будь-який документ, як і власне будь-який, я не знаю, витвір мистецтва, людину можна як хвалити, так і критикувати, і можна одну і ту саму річ, один і той самий показник оцінювати як схвально, так і негативно. І власне це зараз відбувається. Дуже мені подобається спостерігати за цим, як, наприклад, критикують там зараз опоненти влади, кажуть, що лише на 12%, наприклад, зростає мінімальна зарплата, хоча торік зростання було таке саме. Ну, тобто нічого категорично не змінилося. Но ведь все ожидали от этого бюджета, от новой команды прорыва. Ведь мы же помним обещание через 5 лет рост ВВП на 40%. Здесь пока заложен рост меньше 4, там 3,7, по-моему. И выполнить обещание с таким темпом будет сложно. З вами абсолютно погоджуюся, що очікували прориву, але не погоджуюся з цим формулюванням всі. Тому що ми можемо згадати, як і хтось очікував взагалі руйнації економіки, краху, і долару по 100 гривень і так далі. Ну, тобто ми бачимо просто поступове, дуже повільне зростання, яке було закладене ще урядом Гройсмана, яке майже не змінилося ніяким чином. Можна буде аналізувати тільки після того, як вже буде відбуватися якимось чином виконання цього бюджету. І якщо ми, наприклад, беремо якісь окремі показники, от ми порівнювали, наприклад, очікування, які закладені доходів від приватизації, з тим, що насправді ми отримуємо від приватизації, як правило, що отримує український бюджет. І бачимо, що закладають по 17 мільярдів, по 12 мільярдів, а врешті-решт отримуємо по 300 мільйонів доходів. І це все не змінюється вже роки. І хочеться щось побачити, що справді відбудеться. І тоді можна буде говорити про зростання. Але з іншого боку, ми бачимо вперше за 4 роки оптимістичніші показники стосовно рівня інфляції, які закладена менше. Ми бачимо оптимістичніші показники по ВВП зростанню і так далі, і тому подібне. Спасибо вам большое за то, что были с нами на связи. Екатерина Петенина, главный редактор аналитического портала «Слово и дело», об особенностях бюджета. Еще есть особенность этого бюджета, опять же, рекордное финансирование военной отрасли. Мы так себе подозреваем, что в том числе это деньги, связанные на обороноспособность и на возможность, скажем так, шагов по деоккупации полуострова. В то же время в самом парламенте, и в нашем эфире я общался с новым главой партии «Слуга народа», обсуждали возможность каких-то политических решений, связанных с деоккупацией, в том числе и создания крымско-татарской национальной территориальной автономии. Так вот, ответы Александра Корниенко были достаточно обтекаемыми. То есть вопрос был прямой, поддерживаете вы создание или нет, считаете ли вы это шагом деоккупации. Он сказал, что этот вопрос нужно изучать. А Антон Кореневич, постоянный представитель, как раз, по-моему, в тот же день или накануне, говорил, что этот вопрос еще дискуссионный, вернее, не дискуссионный, а то, что еще нужно объяснять обществу. Что до сих пор общество, спустя уже 5 лет, еще не понимает, что к чему. Вы как оцениваете перспективы принятия изменения статуса автономии крымской? И почему до сих пор нет понимания необходимости? Понимания нет, потому что нет желания понимать. Если бы было желание, политическая воля и стремление, понимание бы было очень быстрым. Потому что на самом деле то, что предлагается представителями крымско-татарского народа, прогрессивным украинским сообществом, политиками, которые нас поддерживают, оно прозрачно, открыто, оно соответствует международным нормам и стандартам, и оно демонстрирует и доказывает Украину как государство, которое не только заботится о своих гражданах, а как государство зрелое и государство, которое руководствуется в деятельности
нормами международного права. Вот этого понимания нет, потому что нету политической воли. У меня такое вот чувство, что этот вопрос сознательно оттягивается, потому что его просто не хотят обсуждать. С момента встречи с представителями крымско-татарского народа с президентом Украины Владимиром Зеленским прошло 3 месяца. Там ему был представлен проект изменений в Конституцию, представлены основные принципы и идеи вообще вот этого процесса. Но, насколько я понимаю, сейчас таких вот каких-то кардинальных шагов нет. Нам говорят о том, что все эти документы находятся в постоянном представительстве президента Украины, и от них мы теперь ждем, и от президента, и от них мы теперь ждем каких-то шагов для того, чтобы процесс был запущен. Вот. Но, опять-таки, те заявления, которые прозвучали в открытом пространстве, в открытом информационном поле, в том числе от президента Украины, они настораживают. Он открыто сказал на пресс-конференции о том, что рассматривает данное изменение как некое восстановление прав или определенную поддержку только одному народу, который проживает на территории полуострова, совершенно не понимая о том, что это народ коренной, и признание прав коренного народа существенно укрепляет позиции Украины. Вот это, конечно, так сложно, но, понимаете, работа-то не останавливается, работа в том числе и с депутатами разных фракций в парламенте, работа разъяснительная. Ну, давайте про аргументы мы поговорим чуть позже. Как можно объяснить, может быть, на пальцах, как нужно разложить, что к чему. А сейчас просто с нами на связи наша парламентская журналистка Милена Амиди, и о настроениях депутатов мы можем узнать у нее. Доброе утро, Милена. Салям алейкум, Романе. Зараз не про настрої. Еще раз. Зараз будемо говорити не про настрої. Ну, розкажи, про що ж ти нам хочеш розказати? Доводиться мені включатися через телефон, тому що є тут одна привілегія, я можу вам зараз показати. Бачите, охорона. Вона не пропускає журналістів взагалі до підвалу, а там, до конференц-залу, точніше, а там зібралися слуги народу. Поспішають вони на фракцію, коментарі журналістам не дають, скоріше за все вирішуватимуть питання, чи залишити Анну Скороход у фракції «Слуги народу». Не дуже вони хочуть розмовляти. Журналісти, бачите, стоять, чекають на коментарі, але дають їх лише депутати з опозиційної платформи «За життя». І вони обурені тим, що журналістів не пускають, мабуть, навіть більше, ніж ми самі. Отже, засідання вже скоро повинно розпочатися, однак невідомо, коли ж випустять тих слуг народу. Тож у кулуарах досить таки багато місця вільного. Що нема слуг народу, а теж в нас монобільшість, шатують усі і коментарі роздають усі, крім слуг народу. Я залишаюся тут, чекаю, і дуже мені вже цікаво дізнатися, що ж буде з Анною Скороход, яка доля на неї чекає, і думаю, що коментарі я таки отримаю разом з іншими журналістами. Романе. Спасибо тебе большое, Милена. Удачи в получении комментариев. Ну вот видите, мы тут с вами о Конституции, об автономии, а у них там свои страсти. Жесткая партийная дисциплина. Плачем, там периодически деремся, а тут уже исключают якобы по политическим мотивам. Ну, надо, чтобы напомнить телезрителям, муж Анны Скороход был задержан нашими силовиками по экстрадиционному запросу Российской Федерации. Там он разыскивается за какие-то мошеннические операции, связанные с банкротством банка. Здесь он занимался строительством. Получил сначала украинское гражданство, потом был этого гражданства лишен. Сейчас, я так понимаю, решается вопрос об экстрадиции. И Анна Скороход заявила, что это связано с задержанием с тем, что она не голосовала за бюджет. Вот такие вот истории у нас наши драматические в парламенте развиваются. И сейчас ее хотят за это заявление лишить членства во фракции. Якобы, по словам Давида Арахами, она предлагала депутатам сама какие-то деньги за какое-то лоббирование каких-то своих интересов. В общем, скандалы, интриги, расследования и сливы в Телеграме. И еще, кстати, те, кто эти сливы делает, там детективные расследования проводят.
Так, возвращаясь к нашему разговору об автономии, давайте вот на пальцах, может быть, какие-то 2-3 пункта, чтобы у нас остается, кстати, не так уж много времени, 3 минуты, чтобы депутатам, которые могут за это голосовать, было понятно, почему автономия нужна. Вообще, на самом деле, 2-3 пункта на пальцах уже давно были представлены. Была представлена сначала концептуальная идея, потом основные принципы, теперь это уже в готовом виде. Почему это нужно? Признание прав коренного народа Крыма, создание крымско-татарской национально-территориальной автономии – это один из правовых, юридических путей для деоккупации Крыма. Это возможность говорить о не просто захвате территории, а о посягательстве на права коренного народа на территории полуострова, что несет за собой совсем другие законодательные акты и санкционные механизмы по отношению к стране, которая сейчас вот эту вот агрессию, вот эту оккупацию осуществляет. Это с одной стороны. С другой стороны, это возможность для Украины продемонстрировать себя как зрелое государство, возможность для восстановления исторической справедливости. Я сейчас, может быть, говорю громкими фразами, поскольку мало времени, но уже выхожу на определенный такой итог заявлений. И возможность для того, чтобы еще раз вернуть Крым в международное информационное и правовое поле путем признания вот крымско-татарской национально-территориальной автономии. Еще раз обращаю внимание на то, что существует масса мифов, страшилок и различных инсинуаций в отношении этого вопроса, что рассматривается он под различными углами зрения, когда говорят о том, что это признание прав только одного народа, дискриминация других и так далее, и так далее. Ничего подобного нету, не закладывалось. И самое главное, это не путь к сепаратизму или отделению, поскольку автономия, наличие автономии в составе государства, это не сепаратизм. Там очень четко прописано во всех пунктах необходимых в составе единой, незалежной, унитарной Украины. Спасибо вам большое. Гаяна Юксель, член Меджлиса, была гостем студии. Информационное утро на АТР подошло к концу. Через несколько минут в нашем эфире выпуск «Заман» на крымско-татарском с Гульсум Халиловой. Прямые эфиры продолжатся с 14. В этой студии для вас будет работать Катерина Вишневская. И традиционно по пятницам в 20:00 Prime Ференц. Спасибо, что доверяете. После 3 месяцев интенсивной работы в мае 1990 года правительственная комиссия под руководством Виталия Дагужиева приняла концепцию государственной программы возвращения крымских татар в Крымскую область. Концепция определяла важнейшие задачи государственной программы, а также методы организованного возвращения крымских татар на историческую родину. Работа комиссии сопровождалась жаркими дискуссиями. Тем не менее, ее деятельность была весьма плодотворная, и если бы не распад СССР, факт сам по себе отрадный, но повлекший за собой прекращение работы комиссии. Скорее всего, возвращение крымских татар на родину не растянулось бы на столь длительный срок. Крымские татары. Год 1990. Часть 2. В программе Тарик Садасы с Гульнарой Бекировой. Смотрите в воскресенье, 17 ноября в 17:30 по Киеву и в 18:30 по Крыму на телеканале АТР. Bugünkü hikayemiz ta uzaklarda, yat topraklarda doğup, osup, yetişip Üç karanfil aşladım, ayvanın suyuna taşladım. halkımızın istidatlı evladı, ak hukukçu, yırıcı, Bahçelerde kestane dökülür tane tane. Kadriye Nurmanbet'e bağışlana. Karadeniz calbesede kaday, caldamay geçmeyim masabay kaday. Karadeniz calbesede kaday, caldamay geçmeyim
ал боруну, юр кетейик яйлаларга. Чал бір ава, чал бір пешрав, бір қайтарма. Чал бір нағме, барсын етсін йылдызларға. Чал ақса да берсін дауыш далғаларға. Мен бар сесім іле ерлайымче ай ольмеммен. Эм Порт-Артур, эм Шомполны, Уралдағыны. Сесім кетсін, эм долансын Қырымны. Барсын етсін бұжақларға, таманға. Ерларым мен бар сесімнен елге қаршы. Батақларны қайнатып, сел ақтырып. Барыме қастетмеңіз ел ұзатып. Бар келір, ұқым сүрер, ақылы олып. Ачар вишнем көпіріп, ачар бадем. Филис атар қадимдағда ағачлар. Шымал беттен келген суық боранлар. Yok olacak. Kaçar, bakır, borudan. Assalamu alaikum. АТР телеканалының yayınında zaman bugün ноябрьнің 15-і. Студияда сіздер үшін мен Гүлсум Халилова çalışam. Бірлешкен Миллетлер Тешкилятының 3-ші комитеті işgal етілген Қырымда ақ бозғынлықлары иле бағлы резолюцияны қабыл етті. Весиғада ақ бозғынлықлары еп чоқлаша деп білдірілген. Бұндан да ғайра Русия режимінен разы олмағанларға қаршы ішкенже тақип дискриминация сесентетіні тоқтатмақ талапларына Русия Федерациясының құлақ асмағаны қайды тілі. Хусусан işgalcilерден ең чоқ Қырым татарлар зарар көре. Кечкен сененен қиясланғанда бұл сене тынтуф ве тарамалар екі дефа юкселді. Bunun beraber rezolüsiya Qırımdan mecburi sürgünlükni takbih ete ve meclis yasağının lahu etilmesini talap ete. Vesikanı 40 devlet temsilcileri imzaladı. 67 memleket ona kol tuttu. Endi bu vesika Birleşken Milletlerinin Baş Asambleyasında tasdiqlanmalı. Bu endi Rusiyaga ve onun işgalci siyasetine karşı 4-cü rezolюцияdır. Я сожалею, что по прошествии 12 месяцев после последнего рассмотрения резолюции в Третьем комитете я вынужден повторять те же закономерности злоупотребления: убийства, пытки, домогательства, сексуальное насилие, произвольное заключение под стражу, аресты, насильственные исчезновения, преследования журналистов, правозащитников. Особливо нас непокоїть процес так званої паспортизації, вигнання громадян України з півострова. Неприпустимо насильницьким шляхом змінювати демографічну ситуацію. Росія сприяє тому, щоб її громадяни переїздили на півострів. А це явне порушення Женевських конвенцій і очевидна спроба змінити демографічну структуру Криму. Қырым Мұхтар Жұмхуретінің прокуратурасы işgalci кuvvetçilerге қаршы құрылтай делегаты Вионын Юнан Роман күреші бойынша İdmancı İsmet Saliyev'nin evінде тынтуф кечіргенлері себебінден жинайы дава açtı. Малюм алғаны кебі Туневын селялы рус кувvetçileri судақның тоқлық көйінде ерлешкен İsmet Saliyev'nin evіне сабалтыда сұрып келген. Тақиқатшылармен берабер секіз машинада ОМОН қадимлері көпеклерін кетірген. Тақиқат әрекетлері терроризм қабатлавы бойынша açылған жинайы дава черчевесінде кечірілді. Evінде селя, афион ве дигер қанунсыз шейлер қыдырғанлар. İsmet Saliyev evінде yok еді. Где-то в 5 или полшестого прибыли там около 5 машин, там вооруженные ОМОНовцы пришли и начали стучать домой, там
И, ну, конечно, в селе все село взбудоражилось. Зашли и начали с обысками, ну, с собакой там обыскивать это. Не знаю, что они там искали, там оружие или наркотики, что они там искали. Обыскивали там и туалеты, и курятники, и голубятники, ну, все, что можно. Когда обыскивали дом, они, у меня сейф есть дома там, ну, охотничье оружие есть там. Они попросили открыть, но жена говорит, как я без мужа это открою. Они говорят, ну, если не будете открывать, мы будем это, ну, вскрывать, пилить будем. И там жена открывает, они смотрят охотничье это оружие, и она предъявляет документы, они проверяют, ну, все в норме. Обысками прошлись по всему дому. Исмет Салиев Кырым ве Украина бойынша белі идманжыдыр. О Юнан Рома күреші бойынша Украина жейма тақымының спортчыларына азырлай. Осы одақты ашқан спорт салонында бір чоқ бала ве генчлер идманлардан кече. Исмет Салиев шымды Киевде бұлынып Олимпиадаға азырланған спортчыларының идманларына кечерем. Несмотря ни на что, он как спортсмен продолжал возить своих воспитанников для участия в спортивных соревнованиях в Украину. Я думаю, что в Крыму, особенно среди тех, кто взялся служить этой власти, российской крымской власти, вызывало беспокойство и непринятие. Поэтому, я думаю, здесь больше, знаете, такие вот эти поклепы и наветы сыграли роль. Апис ас карцер. Саяси мобиосы Мирусин Кукуно юқуға далғаны үшін шиддетлі режим камерасына ерлештірділер. ОЕР күн кечірілген мобиослер есабына чықмады. Шу себептен енді 15 күн карцерде қалажақ. Мирусин Кукуно Хизбу Тахрир тешкілетінде иштирак еткені үшін 12 ел апис жазасына махкум еттілер. Шиддетлі режим колониясы окымны ішғал жакимет о Қырым татары ве мұсылман олғаны үшін чықарды. Халқыра ақ тешкілеті Amnesty International оны вичдан мобиосу деп адландыра. Европа бірлігі есе тезден ұйдырылған терроризм давасы бойынша қабатланған Қырым татарларына сербест брахмаға талап етем. Європейський Союз не визнає ні російського законодавства у Криму і Севастополі, ні етапування кримчан у суди в Росії. ЄС очікує, що Росія скасує ці рішення і негайно звільнить усіх незаконно затриманих українців. Сенцовға мукафат Лондонда Қырымлы Олег Сенцовға Магнитский мукафатыны берділер. О бұл мукафатқа Русия писханесінде бұлынғаны вақыт бір елавелсі наил олды. Олег Сенцовға мукафатны мешур Америка сенаторы Джон Маккейннің қызы Меган тағдирледі. Кечкен сене оның бабасы бұл мукафатқа өлімден сон наил олды. Журналистика ве ақ қорчылав саасындаки бұл мукафат рус иқтисадиясетчісі Сергей Магнитскийнің шерефіне 2015 сенесі тесіс етілді. 2000 сенелерінің ортасында о Русия бюджетінден көтлеви қырсызлықлар схемаларыны тапып мейданға чықарды. Бұл схемаларда девлет мемурлары, көветші органларының елбасшылары ер алған. Бұндан сон Русия кеметі Магнитскийні мали илелерде қабатлап махкум етті. 2019 сенесі о Матросская тишина писханесінде вефат етті. Пока мы тут, так хорошо кушаем, кто-то все еще сидит в тюрьме. Тысячи россиян сидят по ложным обвинениям, и минимум 100 украинских граждан, обвиненных ложно, тоже сидят в российских тюрьмах. Я про них говорю всегда, когда у меня появляется в руках микрофон, и говорю о них сегодня, потому что про них нельзя забывать. Русияның пропагандачысы Борис Корчевников Украинаны легаль зиярет етті. Бұақта Украина телекесізлік қызметлерінде білдірділер. Өзінің мұражатына СБУ-ның жевабыны халық депутаты Алексей Гончаренко айдынлатты. СБУ малиматларына көре Борис Корчевниковға 2014 сенесі Қырымны зиярет еткені үшін Украинаға кірішіні 5 жылға есақ еткенлер. Октябрьнің башында есе Украинаға зияреті енді легаль еді. За даними СБУ, за цей період вони не отримали даних щодо здійснення Корчевніковим дій, які можуть завдати шкоди національній безпеці. Мабуть, медалі за заслуги перед вітчизною з рук Путіна і брудної пропаганди «Кожен день» по РосТВ, про Крим і Донбас для наших правоохоронців недостатньо. Будемо, значить, змінювати правила, тому що окупантів і колабораціоністів прощати не можна.
Борис Корчевников Россия-1 телеканалының алыбаржысы Русияның Спас каналының баш мудирі ола. Мұнда Москва патриархатының ортодокс Украин келсесі тешкелеткен ортодокс кино фестивалінде іштірак етті. Фестиваль 7-10 октябрь күнлері кечті. Пропаганда өзінің Инстаграм сайфесінде ерлештірген фотоларға көре, о 2014 сенесі işgal етілген Қырымны зиярет еткен. 2018-17 сенелері ise Корчевниковның инсан тағдира программасы үшін işgal етілген Қырымда видео чеккенлер. Олимпия ойынларына hazırlanып ve спортчыларының музбет тарзлары. Bu hafta Gençler ve Sport Medeniyet Nazirligi yolbaşçıları gelecek sene Yaponiyaga Olimpiadada Ukrayna'nı temsil edecek sportçılarının көрішуінде laf etti. Olar en meraklangan suallarını ve problemlerini seslendirdi. Bu hafta levhamızda. 74 Olimpiya sportçısı ve onlarının idmançılara Genç ve Yaşlar Medeniyet Nazirligi temsilcilerinin görüştü. Onlar 32. Olimpiya oyunlarına Ukrayna takımının hazırlıklarını müzakere etti. Olimpiya oyunları gelecek sene iyul ayında Tokyo'da başlayacak. Dünya çempionu Oleg Verniayev sport gimnastikasının endi 20 yıldan beri uğraşa yaz Olimpiya oyunlarına programına da bir yıl evvelsi hazırlamağa başladı. Yardım vadelerine pek işanmay. Birinciden yana hakimiyetten haqiqiy hareketlerini bekley. Обещают поддержку, финансирование. Посмотрим реконструкции залов. Спорт полностью запущен. Все очень проблемно. Медицина, оборудование, залы. С этим все очень плохо на самом деле. Все такое совдеповское, старое. Байдаркада күрек чеків бойынша Авропа чемпионы Мария Кичасова-Скорик Шуранин мемнун. Қызның айтқанына көре, бұл кібі топлашулар Олимпия спортчыларына не керек олғанына аңламақ үшін мұйым. Чүнкі бір чоқ шейде тек өзінің күчлеріне ишанмақ ләзим ола. Мы должны быть первыми, кто высказывает свою точку зрения и рассказывает про свои нужды. Экипировка тоже несовершенная, то есть мы все равно докупаем, влаживаем свои деньги, влаживаем свои силы для того, чтобы выглядеть даже на мировой арене лучше. Қырым татар спортчысы Ленур Тимиров шыраға бармады. О пек межгул, күн учкере идманларнен оғраша. О өзі үшін бұйық мақсат белгіледі. Айтқанына көре, акимиет шубесі спортчыларға ярдым ве дестек етмелі. О вақыт нәтижелер де олacak. У меня самая большая цель, это как у любого спортсмена, занимающегося не меньше 10-15 лет спортом, это Олимпийские игры. И будем стараться всеми силами пробовать стремиться взять золото. На данный момент я живу в Крыму и постоянно ездил туда-сюда. И если, допустим, была бы какая-нибудь возможность здесь где-нибудь жить и все такое, крыша над головой, как говорится, то можно было подумать о том, чтобы хорошо подготовиться и здесь находиться и тренироваться. Яз Олимпия ойынларына бір елдан аз қала. Шу себептен Украин спортчылары шымды жидди азырлық көре. Олар 170-ке яқын лицензия алды. Ве шымды оларның таздықланмасы үшін фаал шекілде çalışалар. Надия Михайлова, Сямпинка, Заман АТР. Бұл шымдылық сонки хаберіміз еді. АТР телеканалының YouTube сайфесіне абоне олыңыз. Анда абонечілерінің мектары 100 бенден зияде олса, Роскомнадзор бізлеріні аблокаға алып оламайжақ. Бір сааттен да тазеви актуал хаберлерінен бұл студияда сізні местекдешім қаршылажақ. АТР-лі олыңыз. 1989 senesi noyabrның 14-інде Советлер Бірлігінің Юқары Шурасы зорбалықнен көшірген халқларға қаршы репрессияларны қанунсыз авиджинай оларақ танымасы ве оларның ақларының темен етмесі ақында биянымесіні қабыл етті. Бұл весиқасы асында Қырым татар халқының толысының ақламасы көзде тұтылайды. Репрессияларға оғыраған халқының ақларының темен етмесіне yol берген музбет қарарларға бақмадан Қырымда топырақ меселесі пек кескін қалайды. Атты кичик топырақ территориясын алмақ Қырым татарлар үшін бекленілмеген бақт еді. Айны заманда Мустафа Джемилев айтқанына көре, акимет тарафындан рус сакилеріне дачалар, ве бостанлар үшін топырақ дамартасының айрылмасы фаал суретте өткерілген еді. Қырым татарлар 1990 сенесі бірінші парча. АТР телеканалында ноябрның 16-сында Жумартесі күні Киев вақтына көре саат 17:30-та ве Қырымда саат 18:30-та Гүлнара Бекирова еле тарих седасы программасында сейретіңіз.
Как складывались отношения Мухаммеда Гирая с польским королем Сигизмундом? Почему этот прочный союз был нарушен и доведен до военного конфликта, апогеем которого стала битва под Сокалем? И кто встал на защиту общих интересов Кракова и Киркьера? Нельзя сказать, что назревший конфликт с польским королем возник только из-за колги Ахмеда Гирая. Нет, его сумел уладить уже новый колга Бахадир Гирай. К тому же Сигизмунд был потенциальным союзником Мухаммеда в борьбе с московским княжеством. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гираев». В эту субботу, 16 ноября в 17:35 на телеканале АТР. Мухаммед Гирай I. Собиратель земель. Часть 3. 1996 senesi Milli Mektep açtık ve Milli Mektep'te aman 19 yıl müdürlük ettim. Tabii ki biz anlaydık, bizim anamız sade bir kadın değil ve biz gurur duyarız, bizim anamız öyle insan. Kırım Tatarı olarak her bir ana baba aslında balasına, milli sınıfka balasını verse, ballar bahçesinde milli grupaga verse, milli mektepke verse, demek olar ballarına baxt geleceğini bağışlayırlar. Aslında bizim ballarımız başkaca özlerini hissederler. Onlar mektepten çıkanda duyarlar ve bilirler, onlar bu toprağın sahipleri. Milli şuur şekillendirirsek biz ballarga, demek onlar endi düşünürler, fikir ederler. Onların her şeyi milletle bağlı, onların her şeyi vatanımızla bağlı. Onlar her şeyini tarihke bakarlar, bilirler. Bu büyük kıymet kesip dep sayam. En mühimi birinciden insan olmak, demek merhametli, saygı, hürmet etmek büyüklerine ve elbette milli duygular aşılamak üstünde çalışamız. Bugün gördüğünüz gibi biz eski Kırım şehrindemiz. Aynı mında Milli Mektep'nin açılımında büyük hissesini koşan ve ilk günlerinden müdürlük vazifesini eda etken Ayşe Hanım Çabanova bugün bizlerini evine davet etti. Gittik. Продовження програми з відомим мультиінструменталістом та засновником гурту «Йогурт» Кирилом Бородіним в ефірі програми «Дженли Студіо» ви побачите цієї неділі за київським часом о 18:30, за кримським о 19:30 в ефірі телеканалу АТР. Bugünkü hikayemiz ta uzaklarda, yat topraklarda doğup, osup, yetişip Üç karanfil aşladım, ayvanın suyuna taşladım. halkımızın istidatlı evladı, ak hukukçu, yırcı, Bahçelerde kestane dökülür tane tane. Kadriye Nurmanbet'e bağışlana. Karadeniz calbesede kaday, caldamay geçmeyim masabay kaday. Karadeniz calbesede kaday, caldamay geçmeyim masabay kaday. Seni karataymayım ben ölmince kaday, hiç vazgeçmeyim masabay kaday. Seni karataymayım ben ölmince kaday, hiç vazgeçmeyim masabay kaday. Залізна завіса, два світи і боротьба за правду. Фактичність, теорія медіа та об'єктивність журналістики. Пропаганда Суркова. Як народилася кремлівська фабрика фейків. Семантична війна, конспірологія чи реальність. Дивіться у документальному фільмі «Фейк Ньюз» у суботу та неділю о 15:40 за Києвом і 16:40 за Кримом на телеканалі АТР.
Enfes. Kırım Tatar kahvesi. Ефір «Етер» триває. У студії Катерина Вишневська. Найближчу годину будемо говорити наживо про найгарячіші події, розбирати їх разом з найкращими експертами, спілкуватися з народними депутатами, слідкуватимемо за тим, що відбувається у Верховній Раді та багато іншого. Тож робіть «Етер» гучніше, ми починаємо. Рада ухвалила бюджет 2020. Слуги народу посварились. ОБСЄ підтвердила розведення сил біля Петрівського. Чи відведуть сили на інших ділянках? Очільник МЗС не виключає. Україна може вийти з мінських перемовин. Вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру АТР. Катерина Вишневська разом із вами задля обговорення найактуальніших тем. Вітаю у студії нашого гостя Борис Тезенгаузен, експерт з управління репутацією. Добрий день. Добрий день. Розпочнемо з найгарячішої новини. Верховна Рада ухвалила державний бюджет на 2020 рік. Давайте подивимося, як це було і хто і як проголосував. Проект закону України про державний бюджет України на 2020 рік. Реєстраційний номер 2020 для прийняття в цілому. Готові голосувати? Прошу підтримати та проголосувати. За 280 рішення прийнято. Бюджет прийнятий. Дякую вам, колеги. Покажіть, будь ласка, по фракціям. Партія «Слуга народу» – 241, «Опозиційна платформа За життя» – 0, «Європейська солідарність» – 0, «Батьківщина» – 0, «За майбутнє» – 19, «Голос» – 0, позафракційні – 20. І зараз з нами на прямому зв'язку є наша кореспондентка Мілена Амеді. Вона від самого ранку слідкувала за роботою Верховної Ради, бачила, як це все було. Мілено, вітаю, що цікавого нам розповіси. Салям алейкум, Катерино. 280 голосів таки прийняли державний бюджет на наступний рік і підтримало його лише «Слуги народу», депутатська група «За життя» і позафракційні депутати. Ну а з самого ранку порядок денний змінили і розпочали з правок до бюджетного кодексу України. Одна за одною вони підхилялися, однак коли дійшли до акцизів від палива, тут вже цей ланцюжок розірвався, і 270 депутатів, зокрема «Слуги народу», проголосували за те, щоб залишити гроші у місцевих бюджетах. Йдеться про 7,7 мільярдів гривень. Після цього голосування оголосили перерву на 1,5 години. Вона затяглася. «Слуги народу» швидко спустилися в конференц-зал і там довго розмовляли дуже. Як сказали нам самі депутати, вони ненароком випадково проголосували за те, аби розфінансувати бюджет, і через це довелося їм шукати альтернативу. Засідання продовжилося, і тоді вже після того, як 270 депутатів проголосували за бюджетний кодекс, вийшла до трибуни Анна Скороход від «Слуги народу» і заявила про те, що на неї та її чоловіка тиснуть. Її чоловіка сьогодні затримали співробітники ДБР. Незрозуміло з яких причин, однак вона стверджує, що пов'язано це з її позицією, коли вона голосує не так, як це робить монобільшість. Отже, наразі перерва, чекаємо на вечірнє засідання, розпочнеться воно о 16-й годині. Катерина. Дякую. Мілена Амеді, наша кореспондентка, була наживо з кулуарів Верховної Ради України. Розповіла, як сьогодні відбувалося голосування. І зараз з нами на зв'язку є народний депутат від фракції «Батьківщина» Іван Крулько. Пане Іване, вітаю. Як нас чути? Доброго дня. Добрий вечір. Ухвалили бюджет на 2020 рік. Що про нього скажете? Які ваші враження і чого нам варто чекати? Ну, знаєте, ми чули такі запевнення
від уряду і особисто від прем'єр-міністра, що ми побачимо до другого читання абсолютно новий закон про бюджет, який буде передбачати економічне зростання, підвищення соціальних стандартів. В нас економіка за 5 років на 40% ВВП виросте і так далі. Ну, реально, давайте скажемо відверто, що вони спромоглися не те, що підвищити соціальні стандарти, а цього не зроблено абсолютно, але вони навіть зменшили ті речі, які були навіть подані в першому читанні. Я говорю і про дохідну частину бюджету, коли, скажімо, по митниці в нас ідуть недовиконання, і причому дуже серйозне, під 20% від планових платежів. Тобто митницю поміняли, начебто мало все з тіні повиходити. Так, а де ж тоді ті кошти, які мали наповнювати бюджет? Що стосується видаткової частини бюджету, то я хочу нагадати, що уряд примудрився з 4 пунктів, які президент доручив уряду бюджет доопрацювати, не виконати жоден. Ну, наприклад, питання економічного зростання, яке президент доручив робити. Замість того, щоб програми по економічному зростанню в бюджеті ми побачили, ми навпаки до другого читання побачили скорочення. Наприклад, державні інвестиційні проекти уряд подає на друге читання, їх Іване, зрозуміло. А от щодо ситуації з Анною Скороход, був такий скандал сьогодні у Верховній Раді. Голова вашої фракції «Батьківщина» Юлія Тимошенко вийшла за трибуну, заступилася, власне, за неї. От що відбулося? Ну, Анна Скороход сама пояснила ситуацію, це член фракції «Слуга народу». І вона пояснила, що за те, що вона голосувала проти законів, зокрема по землі, по розпродажу української землі, вона була проти цього, голосувала червоною кнопкою. І в результаті її чоловіка, а вона, до речі, ця Анна Скороход вагітна жінка, її чоловіка сьогодні затримали в Києві за поданням з 2017 року Росії, яка вимагає видати чоловіка Анни Скороход в Росію. Так от з 2017 року ніхто його не затримував, тому що Росія, вона ж багато кого вимагає видати, особливо тих, хто в Україні перебуває і хто не мириться з політикою Росії. А от зараз його затримали сьогодні. Як наслідок, очевидно, як вона пояснила, наслідок політичний її рішень по непідтримці земельної реформи. Так, ну от реакція була від керівництва і фракції «Слуга народу». Казали, що підніматимуть питання про її виключення. От ми, власне, бачили, що Юлія Тимошенко виступила з трибуни на її захист, і Анна Скороход з нею спілкувалася у залі. А ви візьмете її до себе у фракцію, якщо все-таки відбудеться виключення її зі «Слуги народу»? Ми цього питання не обговорювали. Так не можна вести питання. Юлія Володимирівна, як людина, яка пройшла якраз політичні нападки на себе і політичні репресії, і вона сама відчуває, що таке, коли родину починають чіпати із політичних мотивів, то вона безумовно, що заступилася за жінку, за молодого політика, яка прийшла в парламент з якимось своїм баченням і ідеалами, що вона зможе себе реалізувати. Дякую. Іван Крулько, народний депутат від фракції «Батьківщина», був з нами наживо, розповів, як сьогодні минув у Верховній Раді день, минув він плідно, дійсно. Пане Борисе, що от взагалі скажете і, власне, про бюджет, і про те, як відбувалося його ухвалення? Ну, никакой интриги, то есть очень быстро ряд правок, много правок были отклонены. Вот раньше как принимали бюджет? Раньше же не было монобольшинства, и депутаты ходили и говорили: я дам свой голос за бюджет, но внесите мою правку. Записали, правка депутата Иванова. И так каждый подходил, все эти правки собирали, потом все понимали, к чему идет, там кто-то себе выписывает на свои лоббистские правки, кто-то еще какие-то. В итоге все голосовали, но что-то за это получали. У «Слуги» такой опции в принципе нет, там и так монобольшинство. То есть чуть-чуть добавили внефракционных, вот и все, и набрали голоса. Поэтому, естественно, мне не совсем понятна позиция «Голоса» была, который там воздержался практически в полном составе. Это что, демарш, они согласны или не согласны? И, хотелось бы услышать их позицию, устраивает их этот бюджет или нет. Вот «Батьківщина» прогнозируемо на фоне событий по земельной реформе, по законам о земле была против, Европейская солидарность тоже против, «Батьківщина» вообще в оппозицию ушла после законов о земле. Поэтому все довольно предсказуемо и никакой интриги не произошло. Что касается госпожи Скороход,
Это прецедент, потому что сейчас заговорили об исключении ее из фракции. А это уже первый, по-моему, случай, когда такой серьезный разговор об исключении депутата идет. Если так пойдет и дальше, то там может в скором времени ему и большинства уже не быть. И, кстати, Скороход не обязательно переходить там в Батьківщину, она может и остаться без прав. Трохи згодом докладніше про неї поговоримо. От ще казала, як казала наша кореспондентка, так, правка 209, був такий скандал у Верховній Раді, посварилися через бюджет у «Слузі народу». Причиною стало прийняття цієї правки, вона стосувалася передачі акцизу на пальне у місцеві бюджети. Голові Верховної Ради навіть довелося оголосити перерву. Давайте подивимося, як це було. Це правка про акцизний збір для місцевих податків. Пропонується на 2020 рік залишити за місцевими бюджетами. У 2019 році завершиться етап децентралізації. Акцизний збір для місцевих бюджетів сягає від 10 до 60%. Рішення прийнято. Шановні колеги, прохання підійти голову бюджетного комітету і інфраструктури і голову фракції «Слуга народу». 5 хвилин перерви. Народні депутати від «Європейської солідарності» звинуватили монобільшість у намірах згорнути децентралізацію. Слухаємо нардепа Олексія Гончаренка. Влаштовують цю виставу тут, коли збивають правки підтримані, абсолютно нормальні правки підтримані комітетом, для того, щоб забрати гроші в місцевих бюджетів. Це згортання децентралізації президента Порошенка, це згортання реального розвитку наших громад. Це ще заодно вирішили перетряхнути Рахункову палату, як Лукашенко. Я перетряхував і буду перетряхувати. Ось так перетряхнули зараз Рахункову палату. Оце так працюють слуги. Дякую. Але я розумію, що для деяких народних депутатів це звично казати неправду. Однак засідання, по-перше, не закривалось. По-друге, не з ініціативи головуючого, а на звернення двох фракцій. Те, що перерва затяглась, да, я дійсно вибачився перед народними депутатами. Ось так відбувалося сьогодні голосування, яке передувало ухваленню бюджету. Щодо взагалі цієї правки, в чому ж там такий предмет був, що пересварилися всередині фракції «Слуга народу» через нього? А я, честно говоря, не понял, кто там с кем поругался. То есть они акцизы ставили в местных бюджетах. Я не понимаю возмущения Гончаренко. У местных бюджетов в 2020 году акциз остается от топлива. То есть это деньги остаются в местных бюджетах. То есть чем он возмущен? Их не забирают оттуда, а наоборот оставляют. Наверное, он обеспокоен тем, что вот представитель «Слуги народа» сказал, что в 2019 году должна завершиться децентрализация. Он трактовал это как все процессы завершаются, и мы сворачиваем это направление. Но тогда они должны были просто разъяснение получить у главы фракции или у того самого депутата, что он имел в виду. Поэтому я тут думаю, что это скандал фактически на ровном месте. Ну так а чому 1,5-годинна перерва через це була? Не знаю, тут надо у Разумкова спросить. Я думаю, что этот перерыв был не для того, чтобы обсудить эту правку, а для того, чтобы обсудить дальнейшие голосования, как «Слуга народа» делает это всегда. Им там перечисляют законопроекты, за которые они должны проголосовать, правки, которые там отклонить или принять, и все, они идут дальше работать. Так, ну повернемося до Анни Скороход. Так, згадували ми це. Вона звинувачує владу у затриманні чоловіка і, власне, політичних переслідуваннях. Давайте послухаємо її пряму мову. Сьогодні за мої політичні вподобання, за мої політичні бачення і за те, що я не голосувала так, як мені вказувала фракція, за дорученням одного з замів адміністрації президента мого чоловіка було затримано незаконно. Підставою стали мої голосування в залі. Відстоювання державної власності ГТС. Тиша в залі, будь ласка. А також червона кнопка проти земельного відкриття ринку землі.
Відреагували на цей виступ у керівництві фракції. Голова «Слуги народу» Давид Арахамія заявив, що фракція до затримання чоловіка Скороход стосунку не має. Якщо ви зараз зайдете в Google і в громадському шлюбі пана Скороход, чоловіка зараз загуглите просто, ви все зрозумієте. Ми, як політична партія, до цього не маємо жодного відношення. Ми самі зараз нема чого сказати, бо ми не знаємо, в чому справа. Але те, що пані Скороход неодноразово зверталась до народних депутатів і пропонувала їм грошову матеріальну допомогу, це є факт. Ну а тепер давайте подивимося, як захищала Анну Скороход голова «Батьківщини» Юлія Тимошенко. Я хочу зараз звернутися до команди партії «Слуга народу». Ви знаєте, що це велика мужність пробачати людям їх позицію чесно. І якщо зараз ви, «Слуги народу», не станете на захист однієї вагітної жінки і її родини, коли заарештували її чоловіка за те, що вона вчора проголосувала проти ринку землі. І я думаю, що якщо ви не захистите, то навряд чи хтось захистить. Так, ну давайте по порядку. Так, Ганна Скороход виступає і каже, що її чоловіка затримали через те, що вона пішла, власне, проти фракції і не підтримала відкриття ринку землі. А чи, от, на вашу думку, є дійсно це правдою? Ну, давайте рассмотрим две ситуации. Это совпадение, и это действительно правда. Вот то, что говорит Скороход, кто-то там из замглавы офиса президента поручил кому-то, и процесс запустили по ее супругу гражданскому. Значит, если это правда, то крайне недальновидно поступили «Слуги народа». То есть они вынесли ссор из избы, показали, обнажили этот конфликт, и у них на очереди первый изгнанник из фракции. То есть они запустили необратимый процесс. Это очень глупо и очень недальновидно, если это так. Если это не так, если это совпадение, потому что не принимается решение там, в ДБР, вчера проголосовало, сегодня его берем, там, задерживаем и так далее. То есть, значит, были по нему документы, были наработки. Я, например, в такие совпадения верю слабо, но вот тогда зачем они это сделали? Может, кто-то там личные счеты сводил. Но заголосовать, вызови человека к себе или поднимите вопрос на закрытом заседании фракции. Почему так? Вы же сейчас создаете цепную реакцию, когда другие депутаты, которые понимают, что в чем-то они могут быть не согласны с политикой партии, они тоже начнут выходить. То есть этот процесс может быть запущен, и пойдут там не 5 и не 10 человек. До речі, сьогодні Анну Скороход і захистила Юлія Тимошенко, і під час засідання було видно, що підходила депутатка до голови «Батьківщини» Анна, вона плакала. І що про це думаєте? Чому от «Батьківщина» так перейнялася її долею, її ситуацією? Потому что «Батьківщина» была категорически против открытия рынка земли. Это была их принципиальная позиция, после которой они ушли в оппозицию, официально об этом заявили. Скороход, депутат в «Слуге народа», который тоже была этих же взглядов и голосовала против. То есть вот у них совпадение очень четко по этому вопросу. Поэтому Юлия Владимировна еще понимает, что такое перерву вас ненадовго. Да. Софія Федина, народна депутатка від «Європейської солідарності», зараз з нами наживо. Пані Софія, вітаю, як нас чути? Вітаю, доброго дня, чую добре. А от обговорюємо зараз ситуацію з Анною Скороход і цей скандал сьогодні у Верховній Раді, те, що вона звинувачує, власне, владу у політичних переслідуваннях. І оця вся ситуація, реакція «Слуги народу» на те, що її можуть, власне, виключити з фракції. Що про це думаєте? Чи спілкувалися з вашою колегою? Будь ласка, ваша думка. Я з нею спілкувалася раніше, коли була знову ж таки ситуація конфліктна цієї депутатки щодо її поправок до одного із законопроєктів, де так само була дивна позиція фракції, а вона на противагу цьому мала свою позицію. Скажу так, я не здивуюся, якщо це дійсно політичні переслідування, тому що я вже неодноразово чула від колег зі «Слуги народу» про жорсткі міри контролю за те, як вони голосують. І зрештою, якщо ця фракція не буде жорстко контролювати всіх своїх депутатів, у них не буде монобільшості, якою вони зможуть реалізовувати свої певні інтереси. Але в даному випадку я також розумію, що швидше за все це є репресивний спосіб ставити її на місце за те, що вона посміла мати свою власну думку. І
те формулювання, зокрема про яке вона заявила з трибуни, що її чоловіка затримано за поданням, зокрема, Московської Федерації, це, знаєте, скажімо так, дуже насторожує. Бо якщо це буде підтверджено, це означає, на кого працюють певні люди, які знаходяться в середовищі цієї монобільшості. Я вважаю, що кожен депутат, якщо він має дуже аргументовану свою позицію, він має право її відстоювати, особливо коли ця позиція має чітке підґрунтя, і це не є якісь там зовнішні групи впливу. А щодо чоловіка, то я думаю, що мала би бути тимчасова слідча комісія, яка мала би розслідувати оцю ситуацію і визначати, що є правда, що є неправда. Для мене, що було найгіршим в цьому всьому, це реакція її колег по фракції на цю ситуацію. Замість того, щоб якимось чином чи захистити, чи заспокоїти свою колегу, чи навіть чисто по-людськи звернутися до неї, більшість з них почало улюлюкати і казати: а ви подивіться, хто в неї чоловік. А коли ви формували цю команду, ви нічого не знали, хто там, що, де там. Тут в більшості депутатів, які отак зараз заходили по невідомих списках, в кожного є якісь свої нюанси. Так кого ж ви тоді в список понабирали? Ось що. І отака от зневажлива поведінка, зокрема, щодо жінки при Надії, ну, скажу так, для мене це гидко. Так, пані Софія, зараз я вас попрошу залишитися на лінії. І ще одну тему маємо, бо голова СБУ Іван Баканов, власне, розповів, що може загрожувати вам та волонтерці Марусі Звіробій. Давайте послухаємо його цитату і повернемося до обговорення. Залишайтесь, будь ласка, на лінії. Я вважаю, ця справа матиме продовження найближчим часом. Кримінальний кодекс усе чітко визначає. Якщо лінгвістична експертиза підтвердить, що це була реальна погроза, то йтиметься про ув'язнення. Так, пані Софія, що, власне, думаєте про це? І яка ваша реакція? Чи зв'язувалися з вами правоохоронці вже з цього приводу? Моя реакція так. Пан Баканов бачить 90-го гумконвою, який прийшов з Московської Федерації. Пан Баканов і його середовище не бачать загрози в тому, що нам пропонують продати Україну за $100 мільярдів. Вони всі не бачать жодної загрози в тому, що наших солдатів розстрілюють як гарматне м'ясо, а бойових генералів і дійсно військових, які змінювали армію, сьогодні кидають під варту, під баснословні суми застави. Отут ніхто не бачить ніякої зради, ніякої небезпеки. Ніхто не бачить небезпеки, що всяка нечість виходить з-під варти під чесне слово або під особисті зобов'язання. І тут вони чіпляються до двох волонтерів, двох жінок, які вимагають боронити свою державу і захищати її від Путіна. Так на кого працює цей конкретний прихожанин Московської церкви? Ось моя відповідь. І якщо дійсно в тому всьому у них є державницький інтерес, то сьогодні вони мають шукати нагоду дати Путіну у зуби і разом працювати зі всіма, хто сьогодні боронить українську державу. Пані Софія, а ви вже якось готуєтеся до захисту, якщо все ж таки ця справа буде передана до суду? Однозначно тут і захист буде, і розголос буде, але я скажу інакше, що сьогодні, скажімо так, цькуючи мене і Марусю Звіробій, намагаються заткнути рот правді, а правда її в камеру не запхаєш. І тому правда в тому, що сьогодні є ті, хто працює для України і захищає Україну, а є ті, хто її підставляє. І я думаю, ті звинувачуючій стороні зараз треба добре усвідомити, на кого вони працюють. Дякую. Софія Федина, народна депутатка від Європейської солідарності, була з нами наживо. Борисе, от щодо дійсно цієї ситуації з волонтеркою Звіробій, з звернення є спільне з народною депутаткою Фединою. Ну, дійсно, він каже, що матиме продовження найближчим часом ця справа. Що про це думаєте? Адже теж були з боку депутатки, зокрема, припущення, що тут може теж бути якесь переслідування. Не, ну здесь абсолютно другая ситуация. То есть и в данном случае я не на стороне госпожи Федины, потому что никто не имеет права угрожать физической расправой законно избранному президенту. Ты можешь бороться за правду как угодно, но говорить, что ты туда поедешь, тебя взорвут президентом и так далее, но это, мне кажется, немножко не за правду борьба, а уже перегиб. Поэтому в данном случае я не на стороне госпожи Федины, потому что каким бы этот президент ни был, его избрали 73% граждан
которые ходили на выборы этой страны. Уважай хотя бы выбор тех, кто сидит рядом с тобой. Ну или сделай так, чтобы в следующий раз выбрали твоего фаворита там, в президенти. Ну, от, давайте, власне, зараз послухаємо цього самого президента, а, зокрема, те, що він сказав про законопроект про відкриття ринку землі. Хочу подякувати кожному нашому депутатові «Слуги народу». Сьогодні була дуже важка робота. Ми сьогодні зробили, я думаю, навіть і я, і ви, ми зараз не уявляємо, що ви відмінили дійсно економічне рабство. Таке звернення президента з темряви, пошепки, але подякував. Ну, мы видим, что Зеленский вот этот формат, когда он отдает готовый контент, уже он его очень хорошо освоил. То есть менее комфортно он себя чувствует, когда ему задают реально острые вопросы, а вот так снимать короткие видео, это вот его штука, потому что там уже интерпретация может быть только такая, какую он отдает. Поэтому, я думаю, в ближайшее время мы много таких видео увидим, еще записанных Зеленским из Теслы, еще откуда-то. Ну, он поймал этот формат. Он заходит. А сам факт ухвалення у першому читанні закону про ринок землі? Вы знаете, вот как раз по бюджету я не сомневался, а вот по рынку земли сомневался, потому что ходили разные слухи, и у меня есть несколько знакомых во фракции, которые говорили, что там до сих пор непонятно, будут голоса или нет. Но вот, судя по всему, набрали, как говорится, все собрались, всем донесли партийную линию и проголосовали. Ну что ж, пока вот это монобольшинство в критические моменты себя проявляет довольно собранно. Про зміст законопроекту, про модель, власне, що скажете? Вы знаете, я бы здесь сказал не про модель, а про то, что абсолютно нулевая коммуникация была по этому законопроекту. Вот это провал Офиса президента, потому что никто людям не объяснил, что такое рынок земли, как будет формироваться эта кадастровая сетка, сколько им будут платить за эти гектары, кто может продавать, какие кредиты фермеры смогут брать под эту землю, смогут ли вообще и под какой процент. То есть вы бы вот людям простыми словами объяснили, всем много бы вопросов снялось. Но Зеленский, вот проблема коммуникации Офиса президента, что они тушат пожар, когда он уже горит. То есть вот когда уже все говорили, что это капитуляция, когда трактора там стояли под Верховной Радой, Зеленский вышел и сделал обращение, говорит, все успокойтесь, иностранцы землю не купят, вот, будем на референдум этот вопрос выносить и так далее. Классическая пиар-схема. Напугать иностранцами, которые сначала могут прийти все скупить, а потом сказать, что вы сами решите, будут они покупать или нет. А основной закон принят и без референдума. Ну, тим часом у ОБСЄ підтвердили зеркальне розведення сил та засобів у Петрівському. Давайте подивимося на офіційну заяву. Місія отримала листа від збройних формувань із непідконтрольних урядові районів Донецької області з повідомленням про те, що вони завершили відведення сил і засобів із погодженої ділянки розведення в районі Петрівського. СММ отримала 2 вербальні ноти від Міністерства закордонних справ України, в одній із яких повідомлялося про те, що Збройні сили України завершили відведення сил і засобів із погодженої ділянки розведення в районі Петрівського. Завершено розведення. Що про нього скажете? Ну, ОБСЕ подтвердила, значит, собственно, у них больше данных. То есть я там, не находясь на месте событий, я вообще ничего не могу комментировать. Ну, власне, щодо самого розведення, чи це на краще, чи це може якимось чином загострити ситуацію без того напружено? Ну, я не думаю, то есть нам нужно посмотреть, будет соблюдаться это разведение. Ну, для чего вообще разведение этих, происходит на километр? Для того, чтобы там из стрелкового оружия ни у кого не возникало желания пострелять там ночью или утром со стороны сепаратистов или, например, там других формирований, которые там находятся. Поэтому вот разводят, уже тяжелое вооружение развели, теперь из стрелкового оружия не дострелят. Посмотрим, будут ли нарушать вот эту зону, будут ли туда какие-то мобильные группы под покровом ночи выезжать и постреливать и так далее. То есть я думаю, что это как минимум сдвинуло с мертвой точки процесс. Мы понимаем прекрасно, что
доверять, например, стороне сепаратистов, которые сначала говорили, что у них и российских войск нет, да и Россия это говорила. Потом, когда им показали, они говорят, ну это шахтеры, там, трактористы и так далее. То есть очень сложно, но такой у нас сосед. Вот и мы вынуждены через болезненные вот такие шаги проходить, чтобы мир на этой территории случился все-таки. Ну а тим часом міністр закордонних справ Вадим Пристайко не виключає вихід України з Мінського процесу. У інтерв'ю BBC він розповів, за яких умов це може трапитися. Давайте послухаємо цитату. Це дуже непопулярна заява і, напевно, знову не сподобається нашим західним партнерам. Але для нас Мінськ не самоцінність. Самоцінність – наше виживання як нації. І якщо ми побачимо, що вони не спрацьовують, і це веде нас в постійне затягування безкінечного процесу, то рано чи пізно буде прийняте рішення про вихід з Мінського процесу. Ну от, власне, після того, як розведення відбулося, з'являється така заява, що це таке і звідки вона взялася, і чи можна тут вже після цього говорити про якісь зустрічі і про якісь переговори? Да, конечно, можно. Я помню, и Климкин говорил, что мы можем из Минска хоть завтра выйти, если там не будут соблюдаться определенные условия. Тем самым, с одной стороны, Пристайко сказал правду, что если Минские соглашения – это просто тупиковая история, которая заморозит конфликт и не решит абсолютно никакие вопросы, то зачем они нам нужны? Он сказал правду, но теперь вопрос, как Российская Федерация будет трактовать и транслировать этот месседж туда, нашим европейским, американским партнерам. А она будет их транслировать следующим образом. Смотрите, Украина за Минск не держится, за единственный там какой-то вменяемый путь, который мы уже 100 лет обсуждаем все вместе, в нормандском формате, еще в каком-то. То есть, значит, они не собираются соблюдать Минские, значит, им мир не нужен и так далее. То есть вот Россия будет это так трактовать. Вот такие вещи нужно разъяснять более детально и нашим европейским партнерам в том числе. Тем более на фоне тех проблем, которые мы сейчас получаем на международной арене. То есть у нас же там вообще, знаете, что я вчера переключал там каналы американских ТВ, и там, значит, через один канал Украина, Болтон, Трамп, послы, разговор с Зеленским, новая распечатка переговоров и так далее, и так далее. А об этом здесь никто не говорит. То есть, когда выходят на Wall Street Journal, на Huffington Post, на Washington Post материалы о том, что, а вы знаете, что на самом-то деле Трамп давил на Зеленского, и слово буризм звучало, і так далі. Так, інша тема. От не погоджу з вами щодо того, що це єдиний вихід, бо пропонував президент Казахстану Нурсултан Назарбаєв, зокрема, пропозицію вносив щодо зустрічі тет-а-тет Путіна і Зеленського, але цієї зустрічі не планується. Про це знову ж таки сказав Вадим Пристайко. А давайте послухаємо його коментар щодо пропозиції Нурсултана Назарбаєва. Дійсно, ми так само, як і ви прочитали в медіа, про те, що є пропозиція від Нурсултана Назарбаєва. І ми в загальних рисах під час зустрічі в Японії говорили про те, що нам не вистачає можливості обговорити це, маючи на увазі, що ми зустрічаємося в Нормандійській четвірці. Ця ініціатива Казахстану, ми не отримали ще офіційно її, і я думаю, що на цьому етапі Україна достатньо має можливості зустрітися в першу чергу в Нормандійській четвірці. Саме заради цієї зустрічі були зроблені певні кроки. Так, були дійсно зроблені кроки, але от після всього того, що ми побачили, чи варто чекати на цю нормандську зустріч, чи вона відбудеться, і чи готова до цього Росія, чи готовий до цього Зеленський? Так тут не в нормандской встрече же. В нормандском формате несколько десятков раз мы уже встречались. Несколько десятков. И не только на уровне глав государств, на уровне министров иностранных дел, на уровне спецпредставителей наших и там, французских, немецких, российских, на уровне там, послов и так далее. Эти встречи уже были десятки раз. Вопрос в том, что вообще, то есть тут же в 99% зависит от Российской Федерации, к сожалению. То есть вот захочет, будет у нее решение вывести свои войска, прекратить подпитку сепаратистских формирований на Донбассе, все, вопрос фактически будет решен. Не захочет, значит не будет, значит будем встречаться еще десятки раз в нормандском, там, в женевском, в каком угодно формате. Що впливає на бажання Російської Федерації у цих питаннях? Россия же решает задачу геополитического влияния над Украиной в целом. Не над каким-то кусочком там, Луганской области, Донецкой области или еще.
в лучшем случае оставить это как рычаг влияния на всю Украину, это вот задача минимум. А задача максимум — получить влияние политическое, в том числе здесь у нас, проводя свои там силы в парламент, в министерство, рассаживая людей и так далее. То есть вот и все. А кого ви маєте на увазі? Ну, конкретно я сейчас не буду говорить, что это вот прямо российские силы. Есть люди, у которых точка зрения на процессы на Юго-Востоке очень совпадает с российской точкой зрения. Это дает мне возможность говорить о том, что, наверное, они смотрят с Российской Федерацией в одну сторону и мечтают, чтобы вот этот мир и наш, в кавычках, большой добрый брат в лице России вернулся сюда, и мы снова дрейфовали не в сторону Евросоюза, а в сторону СНГ или вот чего-то подобного. Дякую. Борис Тизенгаузен був гостем нашої студії. Далі ефір АТР продовжить випуск «Заман» українською. Про останні новини розповість Тарас Кобзар. Нагадаю, що найцікавіші фрагменти з ефіру можете переглядати на нашому ютуб-каналі АТР. Я, Катерина Вишневська, повернуся до цієї студії за 20 хвилин. Залишайтеся з АТР і дякую, що довіряєте. Как складывались отношения Мухаммеда Герая с польским королем Сигизмундом? Почему этот прочный союз был нарушен и доведен до военного конфликта, апогеем которого стала битва под Сокалем? И кто встал на защиту общих интересов Кракова и Киркьера? Нельзя сказать, что назревший конфликт с польским королем возник только из-за колги Ахмеда Герая. Нет, его сумел уладить уже новый колга Бахадир Герай. К тому же Сигизмунд был потенциальным союзником Мухаммеда в борьбе с московским княжеством. Смотрите в программе «Алтын-Девир» в новом цикле «История династии Гераев». В эту субботу, 16 ноября в 17:35 на телеканале АТР. Мухаммед Герай I. Собиратель земель. Часть 3. 1996 senesi Milli Mektep açtık ve Milli Mektep'te aman aman 19 yıl müdürlük ettim. Tabii ki biz anlayalım, bizim anamız sade bir kadın değil ve biz gurur duyarız, bizim anamız öyle insan. Kırım Tatarı olarak her bir ana baba aslında balasına, milli sınıfka balasını verse, ballar bahçesinde milli grupaga verse, milli mektepke verse, demek onlar ballarına baxt geleceğini bağışlaylar. Aslında bizim ballarımız başkaca özlerini hissederler. Onlar mektepten çıkanda duyarlar ve bilirler, onlar bu toprağın sahipleri. Milli şuur şekillendirirsek biz ballarga, demek onlar endi düşünürler, fikir ederler. Onların her şeyi milletle bağlı, onların her şeyi vatanımızla bağlı, onlar her şeyini tarihke bakarlar, bilirler. Bu büyük kıymet kesip dep sayam. En mühimi birinciden insan olmak, demek merhametli, saygı, hürmet etmek büyüklerine ve elbette milli duygular aşılamak üstünde çalışamız. Bugün gördüğünüz gibi biz eski Kırım şehrindemiz. Aynı mında Milli Mektep'nin açılımında büyük hissesini koşkan ve ilk günlerinden müdürlük vazifesini eda etken Ayşe Hanım Çabanova bugün bizlerini evine davet etti. Kettik. Продовження програми з відомим мультиінструменталістом та засновником гурту «Йогурт» Кирилом Бородіним в ефірі програми «Дженли Студіо» ви побачите цієї неділі за київським часом о 18:30, за кримським о 19:30 в ефірі телеканалу АТР. Bugünkü hikayemiz ta uzaklarda, yat topraklarda doğup, osup, yetişip Üç karanfil
Hayvanın suyuna taşladım. Halkımızın istidatlı evladı, ak hukukçu, yırıcı, Bahçelerde kestane dökülür tane tane. Kadriye Nurmanbet'e bağışlana. Karadeniz calbesede kaday, caldamay geçmeyim masabay kaday. Karadeniz calbesede kaday, caldamay geçmeyim masabay kaday. Seni karataymayım men ölmince kaday, hiç vazgeçmeyim masabay kaday. Seni karataymayım men ölmince kaday, hiç vazgeçmeyim masabay kaday. Meni kim qorchalar ekan bu dunyoda? Meni kim parchalar ekan bu dunyoda? Meni kim qirpalar ekan bu dunyoda? Qirmim, agar sen olmasang dunyoda. Seni kim sızlatır ekan bu dunyoda? Seni kim yig'latır ekan bu dunyoda? Seni kim ağlatır ekan bu dunyoda? Qirmim, agar men olmasam dunyoda. Sen meni qorchala muqaddas Qirmim, qalbimni parchala muqaddas Qirmim, sesimni parchala muqaddas Qirmim. Sana qul olurum, saq qolsam dunyoda. Yurtuna qul olmaq baxtdir bu dunyoda. Vatanlı baxtsizlar yo'qdir bu dunyoda. Qirm, sen menim uchun taxtsin bu dunyoda. Senin uchun o'larim, saq qolsam dunyoda. П'ятниця, 15 листопада, 2094 день окупації Криму Росією. В ефірі інформаційний випуск «Заман». Я Олеся Галич. Вітаю вас. Стало гірше. Третій комітет ООН схвалив резолюцію щодо порушень прав людини в окупованому Криму. Їх стає дедалі більше, йдеться у документі. Росія жодним чином не реагує на вимоги зупинити переслідування, тортури і дискримінацію всіх, хто не згодний з її режимом. Особливо від окупантів потерпають кримські татари. Кількість облав та незаконних обшуків порівняно з минулим роком виросла вдвічі. Резолюція також засуджує навмисне переселення росіян на півострів та вимагає скасувати заборону Меджлісу. Співавторами документу стали 40 країн, підтримали його загалом 67. Тепер схвалити резолюцію у грудні має Генеральна асамблея ООН, і це буде 4-та резолюція, спрямована проти Росії та її окупаційної політики. Я сожалею, что по прошествии 12 месяцев после последнего рассмотрения резолюции в Третьем комитете я вынужден повторять те же закономерности злоупотребления: убийства, пытки, домогательства, сексуальное насилие, произвольное заключение под стражу, аресты, насильственные исчезновения, преследования журналистов, правозащитников. Особливо нас непокоїть процес так званої паспортизації, вигнання громадян України з півострова. Неприпустимо насильницьким шляхом змінювати демографічну ситуацію. Росія сприяє тому, щоб її громадяни переїздили на півострів. А це явне порушення Женевських конвенцій і очевидна спроба змінити демографічну структуру Криму.
Прокуратура Автономної Республіки Крим відкрила кримінальне провадження проти окупаційних силовиків через обшуки у будинку тренера з греко-римської боротьби та делегата Курултаю 6-го скликання Ісмета Салієва. Нагадаю, окупанти вдерлися в його помешкання в селі Токлух під Судаком напередодні на світанку. Так звані слідчі дії проводили у справі про тероризм, шукали зброю та наркотики. Відомо, що разом зі слідчими приїхали силовики в повній амуніції, в масках та зі зброєю. Під час обшуку самого власника будинку не було вдома. Ісмет Салієв зараз перебуває в Києві на Олімпійській базі в Кончезаспі. Где-то в 5 или полшестого прибыли там около 5 машин, там вооруженные ОМОНовцы пришли и начали стучать домой там. Ну, конечно, в селе, все село взбудоражилось. Зашли и начали с обысками, с собакой там обыскивать это. Не знаю, что они там искали, там оружие или наркотики, что они там искали. Обыскивали там и туалеты, и курятники, и голубятники, ну, все, что можно. Когда обыскивали дом, они, у меня сейф есть дома там, ну, охотничье оружие есть там, они попросили открыть, но жена говорит, как я без мужа это открою. Они говорят, ну если не будете открывать, мы будем это вскрывать, пилить будем. И там жена открывает, они смотрят охотничье это оружие, и она предъявляет документы, они проверяют, ну все в норме, обысками прошлись по всему дому. Сам Ісмет Салієв – відома в Криму та Україні людина. Тренер, який виховує членів збірної України з греко-римської боротьби. Педагог та тренер – голова спортивного центру в Судаку, в якому безкоштовно займаються боротьбою сотні дітей та молодих спортсменів. Не виключено, що саме професійна діяльність може бути пов'язана із обшуком. Несмотря ни на что, он как спортсмен продолжал возить своих воспитанников для участия в спортивных соревнованиях в Украину. Я думаю, что в Крыму, особенно среди тех, кто взялся служить этой власти, российской крымской власти, вызывало беспокойство и непринятие. Поэтому, я думаю, здесь больше, знаете, такие вот эти поклепы и наветы сыграли роль. Тюрми мало. Карцер. Еміру Сеїна Куку запроторили в камеру особливо суворого режиму за те, що проспав побудку. Він не вийшов на щоденний вечірній розрахунок в'язнів і тепер має відбути 15-денне покарання у карцері. Еміру Сеїн Куку засуджений до 12 років за ґратами у справі Хізбут Тахрір. Колонію суворого режиму окупаційна влада йому призначила за кримськотатарське походження та мусульманське віросповідання. Міжнародна правова організація Amnesty International визнає його в'язнем сумління. Європейський Союз закликає Росію негайно звільнити незаконно ув'язнених громадян України, які проходять у надуманій справі ялтинської групи Хізбут Тахрір. Європейський Союз не визнає ні російського законодавства у Криму і Севастополі, ні етапування кримчан у суди в Росії. ЄС очікує, що Росія скасує ці рішення і негайно звільнить усіх незаконно затриманих українців. Премія для Сенцова. У Лондоні кримчанину Олегу Сенцову вручили премію Магнітського. Її українському режисеру присвоїли рік тому, але він тоді сидів у російській тюрмі. Нагороду Олегу Сенцову вручила донька легендарного американського сенатора Джона Маккейна Меган. Минулого року її батько став лауреатом цієї премії посмертно. Премія в галузі журналістики та захисту прав людини заснована 2015-го на честь російського економіста Сергія Магнітського. Всередині нульових він викрив схему масштабних розкрадань державного бюджету в Росії, до якої були причетні високі чиновники та керівники силових органів. Був звинувачений російським режимом у фінансових махінаціях і 2009-го загадково помер у камері матросської тишини. Пока мы тут так хорошо кушаем, кто-то все еще сидит в тюрьме. Тысячи россиян сидят по ложным обвинениям, и минимум сотня украинских граждан, обвиненных ложно, тоже сидят в российских тюрьмах. Я про них говорю всегда, когда у меня появляется в руках микрофон, и говорю о них сегодня, потому что про них нельзя забывать. Втрати на Східному фронті. Внаслідок ворожих обстрілів загинув український боєць. Минулої доби проросійські найманці відкривали вогонь 1,5 десятка разів. Стріляли зі стрілецької зброї, мінометів, гранатометів та броньованої техніки.
повному контакті, але зустрічатися будемо лише в нормандському форматі. Так прокоментував діалог з Володимиром Зеленським російський президент. Втім, коли може відбутися зустріч очільників країн нормандської четвірки, не сказав. Владимир Путін привітав розведення військ на Донбасі, але заявив, що якщо Україна введе в зону розведення поліцію чи Нацгвардію, бойовики влаштують дзеркальну відповідь. Він також зачепив закон про особливий статус Донбасу, дія якого закінчується 31 грудня цього року. Мы слышим тоже от первых лиц Украины о том, что может быть принят другой закон об особом статусе Донбасса. Какой? Ведь это абсолютно ключевая вещь. Если будет принято нечто такое, что не будет согласовано ЛНР и ДНР, то тогда все мгновенно зайдет в тупик. Російський пропагандист Борис Корчевніков відвідав Україну легально. Про це повідомили в Службі безпеки України. Відповідь відомства на свій запит опублікував народний депутат Олексій Гончаренко. За інформацією СБУ, в'їзд Борису Корчевнікову через незаконні візити до окупованого Криму був заборонений на 5 років з 5 вересня 2014-го. Тож його візит на початку жовтня вже був законним. За даними СБУ, за цей період вони не отримали даних щодо здійснення Корчевніковим дій, які можуть завдати шкоди національній безпеці. Мабуть, медалі за заслуги перед вітчизною з рук Путіна і брудної пропаганди «Кожен день по РосТВ» про Крим і Донбас для наших правоохоронців недостатньо. Будемо, значить, змінювати правила, тому що окупантів і колабораціоністів прощати не можна. Борис Корчевніков – ведучий телеканалу «Росія-1» та гендиректор російського телеканалу «Спас». Він взяв участь у фестивалі православного кіно, організованого Українською православною церквою Московського патріархату. Він проходив у Києві з 7 до 10 жовтня. Але згідно з фото, опублікованого в інстаграмі пропагандиста, він відвідував окупований Крим і після 2014-го. Зокрема, в липні 2018-го, а в 2017-му на півострові знімали заставку до програми Корчевнікова «Судьба чоловіка». У Генічеську на Херсонщині місцеве ПТУ запровадило майстер-класи кримсько-татарської кухні. Окрім учнів, їх відвідують і дорослі мешканці міста. Чебуреки, манти та плов після моря – основна принада для заїжджих гостей. І туристи хочуть чогось незвичайного. Тож більшість кафе та ресторанчиків мають у меню саме кримсько-татарські страви. Про секрети цих смаколиків далі у сюжеті. Бачимо, як юшка тече з нашого гарбуза. Потім віджатий гарбуз ми рівномірно розподіляємо рівномірним шаром на наше тісто. Під руками Ельміри Шамратівни все просто – мука, вода, сіль, цукор. Ну і дуже багато начинки – гарбузової з горіхами. Від запаху майбутньої страви вже паморочиться в голові школярів. Ну і трохи від страху. Чи вийшло? Ви кожен отримали свою страву, яку ви готували особисто. А зараз ви її поріжте і, будь ласка, продегустуйте. На столі бурма або крученик – кримсько-татарський гарбузовий пиріг. Він сьогодні і предмет дослідження, і винагорода за труди. Простий на вигляд, але приправлений секретами. Тісто має бути якнайтоншим, начинка сонячна, соковита і пахуща. Її кримські татари особливо полюбляють в Навруз-Байрам – свято весни і сонця. Це кримсько-татарська страва. Дуже цікаво було навчитися тісто робити. Начинка дуже цікава, тиквена. Наталка – студентка Генічеського ПТУ, яка запровадила в себе майстер-класи із кримсько-татарської кухні. Викладачі тепер гадають, до чого більше охочих – поласувати чебуреками, мантами, ханумою чи навчитися всю цю смакоту робити власними руками. Дуже люблю королівську самсу, тандирну самсу, плов. Ну, ще багато чого. Половина населення Генічеського району – кримські татари. Тут їхні національні страви чи не в кожному домі чи кафе. Запах печеного, тушеного та смаженого на вогні у приморському місті – не тільки данина традиційній кухні, але й чисто комерційний інтерес. Кримсько-татарська кухня должна бути не тільки знати кримські татари, но і також всі жителі нашого Генічеського району.
а также отдыхающие, которые приезжают на базы отдыха Арабатской стрелки. З понад 300 учнів училища 6 десятків дітей з кримськотатарських родин. Раніше саме сюди спеціально приїжджали навіть із Криму, аби навчитися куховарити. Окупація сильно населила у стосунках між регіонами, але національні традиції не знають ні кордонів, ні заборон. Я хочу порезать, чтобы дети все попробовали. Ріана Алієва, Заман, АТР. Це все, чим встигаю поділитись. Більше свіжої інформації менш ніж за годину розповість Гульсум Халілова. Завжди актуальні новини шукайте на сайті ATR.ua і не забувайте заходити на нашу сторінку в YouTube. Там найцікавіше з ефірів АТР. Гарних вам новин. Залишайтеся з нами. Как складывались отношения Мухаммеда Гирая с польским королем Сигизмундом? Почему этот прочный союз был нарушен и доведен до военного конфликта, апогеем которого стала битва под Сокалем? И кто встал на защиту общих интересов Кракова и Киркьера? Нельзя сказать, что назревший конфликт с польским королем возник только из-за колги Ахмеда Гирая. Нет, его сумел уладить уже новый колга Бахадир Гирай. К тому же Сигизмунд был потенциальным союзником Мухаммеда в борьбе с московским княжеством. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гираев». В эту субботу, 16 ноября в 17:35 на телеканале АТР. Мухаммед Гирай I. Собиратель земель. Часть 3. Продовження програми з відомим мультиінструменталістом та засновником гурту «Йогурт» Кирилом Бородіним в ефірі програми Дженли Студіо ви побачите цієї неділі за київським часом о 18:30, за кримським о 19:30 в ефірі телеканалу АТР. Кырымны яшаткан халыктар. Кырым умум миллет газеты әрбір айланын милли тимсалыдыр. Кырым миллет ватан девлетімізні бераберлікте курайық. Кырым газетіне абуне олмаған ашықыныз. Ярым йыллық абуне фияты 581 рубле 10 копек. Абуне индексы 61,059. Bir yıllık abone fiyatı 1162 ruble 29 kapık. Abone indeksi 61,060. Kırımны almaq, okumaq, vatanға sevgi aşılamaq. Her şeye rağmen, bir şeye bakmadan, kış biter bir gün ve gelir bahar. Gürleşir bahçeler, filizler bostan. Her şeye rağmen, bir şeye bakmadan. Saçılgan urluktan gül çiçek açar. Alınır bereket aziz topraktan. Her şeye rağmen bir şeye bakmadan. Badem, nar, laleler güzellik saçar. Süslenir, canlanır, hep yaşar vatan. Her şeye rağmen bir şeye bakmadan.
Ефір АТР триває. У студії Катерина Вишневська. І найближчу годину ми говоритимемо наживо про найцікавіші, найактуальніші події. Залишайтеся з нами, нам є про що розповісти. Рада ухвалила бюджет 2020. Слуги народу посварились. ОБСЄ підтвердила розведення сил біля Петрівського. Чи відведуть сили на інших ділянках? Очільник МЗС не виключає, Україна може вийти з мінських перемовин. Вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру. Дякую, що обрали АТР. Катерина Вишневська разом із вами задля обговорення найактуальніших тем. Я вітаю у студії наших гостей. Геннадій Балашов, політичний діяч. Добрий вечір. Та Семен Кабакай, волонтер та координатор проєкту «Стоп терор». Добрий вечір. Розпочнемо з найголовнішої події. Бюджет на 2020 рік ухвалила сьогодні Верховна Рада. І зараз з нами на прямому зв'язку є наша кореспондентка Мілена Амедій, яка із самого ранку перебуває у парламенті, бачила, що там відбувається. Мілена, вітаю. Розкажіть, будь ласка, що зараз у Верховній Раді, яка атмосфера? Салям алейкум, Катерино. 302 народних депутати відкрили вечірнє засідання і щойно буквально проголосували за кошторис Верховної Ради на наступний рік. І це вечірнє засідання розпочалося з того, що Європейська солідарність, Опозиційна платформа «За життя», депутатська група «За майбутнє», фракція «Голос» висловили своє обурення тим, що Богдан Яременко зі «Слуги народу» й досі очолює комітет зовнішньої політики. Вони сказали, що це неприпустимо і що до того ж на зборах комітету Яременко дозволяє собі хамити колегам. Тож вимагають його звільнення і назначити нового голову. Щодо державного бюджету на наступний рік, 280 депутатів таки його підтримали, ухвалили в цілому. Різні думки ми почули в кулуарах, але ніхто не вважає законопроект це ідеальним. Кажуть, що взагалі-то обіцяли більше грошей, а тепер менше, ніякого підняття пенсії, зарплат немає там. Також кажуть, що занадто багато виділено грошей на оборону. Тож деякі навіть звинувачують у тому, що переписаний з минулого року він не сильно цей проект і повторює той, в якому і так було багато вже помилок. На ранковому засіданні до трибуни вийшла депутатка від «Слуги народу» Анна Скороход та сказала, що її та її чоловіка на них тиснуть через те, що Анна Скороход голосує не так, як робить це монобільшість, і в неї власна думка. Через це вважаю, що сьогодні затримали співробітники ДБР її чоловіка. Натомість Давид Арахамія каже, що Скороход можуть виключити з фракції за те, що вона не підтримує монобільшість і винести хоче це питання якомога скоріше на фракцію. А Скороход відповідає, що не боїться вийти зі «Слуги народу», їй це не страшно, але сама виходити не збирається. Вечірнє засідання триває, депутати продовжують свої виступи, і ми за цим слідкуємо. Катерино. Дякую, Мілена Амедій. Наша кореспондентка була наживо з Верховної Ради. Там триває вечірнє засідання. І сьогодні, нагадаю, депутати ухвалили бюджет на 2020 рік. Давайте подивимося, як це було і хто і як проголосував. Проект закону України про державний бюджет України на 2020 рік. Реєстраційний номер 2020 для прийняття в цілому. Готові голосувати? Прошу підтримати та проголосувати. За 280 рішення прийнято. Бюджет прийнятий. Дякую вам, колеги. Покажіть, будь ласка, по фракціям. Партія «Слуга народу» – 241, «Опозиційна платформа «За життя» – 0, «Європейська солідарність» – 0, «Батьківщина» – 0, «За майбутнє» – 19, «Голос» – 0, позафракційні – 20. Ну, ось так розподілилися голоси. Маємо вже державний кошторис на наступний 2020 рік. А, Семене, ваші враження від бюджету? Ну, я не хочу сказати, що я великий фахівець в економіці, але за бюджетом я спостерігав суто з безпекової точки зору, чи збільшились видатки,
чи зменшились. Мене дуже занепокоює те, що на 6 мільярдів видатки на оборону і безпеку менше, ніж минулого року в цілому. Ми пам'ятаємо, що в РНБО теж там заклали собі, в свій час, коли ще пан Данилюк там був, якийсь неймовірний бюджет, незрозуміло для чого. Так само мені не зрозуміло, чому не заклали гроші на реформу Служби безпеки, про яку я вже кажу 5 років поспіль, що вона повинна відбутись. Там трохи більше, ніж завжди, але виходячи з логіки того, що більше грошей не стало, значить і реформи не буде. А реформа, як на мене, це дуже важливо, особливо в Службі безпеці, так як це, знаєте, такий скальпель хірургічний під час особливої війни, який повинен боротись з Російською Федерацією, і щось там нічого немає, як завжди. Так само і по Міністерству оборони, наче трохи більше заклали, ніж було минулого року, але враховуючи те, що кожен рік ціни зростають, і я не розумію, за логікою воно залишається на тому рівні, що і було, тобто більше не стало. І я не кажу вже там про медицину, я трохи дивився, тобто я під час передвиборчої кампанії їздив по регіонах, я дивився, в якому стані знаходиться сільська медицина. Вона залишає бажати кращого, ми всі це знаємо, так? І туди взагалі не спрямували фінансування. Тобто, що тепер люди будуть робити в областях, мені навіть складно уявити. Дякую, ваша позиція зрозуміла. Пане Геннадію, а що ви скажете про головний кошторис країни? Главное, что он не реформаторский, потому что я ожидал от бюджета, от новой команды. В таком случае они так заявляли, что они либертарианская партия, раньше, сейчас, правда, уже не заявляют. И что на самом деле я ожидал, что будет снижение налогов и сокращение расхода на государственные услуги. К сожалению, ни того, ни другого не произошло. Произошло просто копирование прошлого бюджета, который был у Порошенко. Поменяли немножко показатели на инфляцию, в общем-то, дали этот бюджет. Но, слава богу, быстро приняли, потому что с завтрашнего дня, слава богу, мы не будем больше говорить о бюджете, и люди завтра, телевизор его забудет. А если телевизор о нем не будет говорить, возможно, телевизор начнет говорить людям о том, что важно снижать налоги, важно, чтобы вы были богатыми, занимайтесь своими бюджетами своей семьи, пошлите нафиг это государство, потому что оно о вас не заботится. І долучаємо до нашої розмови Володимира Цабаля, народного депутата від фракції «Голос». Пане Володимире, вітаю, як нас чути? Добрий день, добре чути. Пане Володимире, ваша фракція не підтримала державний бюджет на 2020 рік. Розкажіть, будь ласка, чому і взагалі ваші враження від бюджетного процесу, адже вперше за багато років він був ухвалений не вночі, а навіть на ранковому засіданні. Так, дійсно, наша фракція утрималась при голосуванні за бюджет. В першу чергу хочу сказати, що 3 місяці назад, коли був поданий бюджет до першого читання, була така обіцянка уряду, що в них небагато було часу, всього 10 днів, щоб кардинально переглянути цей бюджет. І обіцяли, що протягом 1,5 місяців ми побачимо набагато покращений бюджет, який відповідає обіцянкам президента і програмі дій уряду. Тобто те, що ми побачили, це не відповідає, тобто це не кардинальні зміни. Так, бюджет збалансований. Цифри, йде на велике збільшення як доходів, так і видатків, зменшення дефіциту. Це добре, але він не відповідає тим обіцянкам. Тобто це такий еволюційний бюджет, попереднього читання, нічого там революційного немає. Що стосується конкретних програм, є речі позитивні, такі як збільшення фінансування медицини приблизно на 17-18 мільярдів, в тому числі 3,2 мільярди додали на фінансування ліків. Те, що моя фракція закупівель ліків дуже сильно, скажімо так, вела роботу. А от, до речі, пане Володимире, чи подавала ваша фракція правки до другого читання, які з них були враховані чи не враховані? Так. Вибачте? Кажу, чи подавала ваша фракція правки до другого читання, чи були вони враховані? Дивіться, короткий відповідь так. От медицина, освіта – це були 2 теми, де ми вимагали збільшення фінансування ліків і зарплат вчителям. Це було до першого читання. До другого читання ми працювали над тим, щоб ці речі залишились в бюджеті. Бо бюджет, на відміну від інших законів, там інша процедура. Там не можна подавати поправок до другого читання. Ці закони, поправки до другого подаються,
бюджет подається до першого. В другому читанні можна тільки апелювати до тих поправок, які були прийняті. Зрозуміло. Дякую Володимиру Цабалю, народному депутату від фракції «Голос». Він був з нами наживо, розповідав, як сьогодні ухвалювали бюджет у Верховній Раді. І там взагалі був дуже плідний гарячий день. У «Слузі народу» встигли посваритися. Причиною стало прийняття правки про передачу акцизу на пальне у місцеві бюджети. Довелося спікеру оголосити перерву. Давайте подивимося, як це все відбувалося. Це правка про акцизний збір для місцевих податків. Пропонується на 2020 рік залишити за місцевими бюджетами. У 2019 році завершиться етап децентралізації. Акцизний збір для місцевих бюджетів сягає від 10 до 60%. «275» рішення прийнято. Шановні колеги, прохання підійти голову бюджетного комітету і інфраструктури і голову фракції «Слуга народу». 5 хвилин перерви. От бачимо так, що ухвалили цю правку, і досить багато депутатів віддали за неї свій голос, радо вітали, а потім от щось пішло не так. Семене, що на вашу думку? Ну, це, знаєте, героїчно створити проблему, героїчно її подолати. Це ж в дусі всіх наших політиків, незалежності від фракції і взагалі року перебування в нашій Верховній Раді. І «Слуга народу» не виключення, тобто нічого новітнього ми там не побачили. І безумовно була, мабуть, чи це умисно було зроблено, але мені здається, що це була спроба все-таки натиснути на питання децентралізації, яка повинна, в принципі, завершитись буде. І, ну, як ми бачимо, вона пройшла не дуже успішно. Чи, знову ж, чи це спеціально було зроблено, щоб показати, що ми такі чесні, ми будемо. Так, пане Геннадію, а ваша думка, що не так з цією правкою? Но эта правка меняет баланс бюджета. Ясно, что она уменьшает поступления в центральные органы и увеличивает поступления на места. И понятно, что сразу переполошились, потому что баланс нарушен, и нужно было принимать какие-то меры, потому что надо откуда-то изыскивать, а чем восстановить остальные статьи бюджета в центральном бюджете. Поэтому они вот выскочили. Я когда был народным депутатом, когда-то прошла правка о едином 10% налоге. И огромный закон, о котором работали, там было много, он был снят с голосования после того, как эту мою правку проголосовали в зале. Такое бывает. Когда одна правка ломает весь закон. А чому таке відбувається? Як ці правки попадають? Но в моем случае было, они использовали эту правку, чтобы завалить закон. В данной ситуации, я думаю, что это просто нестыковка в «Слуге народу». Тобто тут може бути політичний... Ну, приняли бюджет. Если бы они валили бюджет, то при помощи этой правки можно было завалить бюджет. Так, а 1,5 години вони збиралися от на перерву після того, як це було проголосовано. Про що вони могли там говорити, ваша думка? Про что угодно. Они же народные депутаты, они говорят про что угодно. Может быть, все звонили по телефону, как Еременко, заказывали себе девочек на вечер. Я не знаю, о чем они говорят в перерыве. Решение принято. Решение было принято не сегодня, не вчера, а позавчера. Поэтому они просто статисты и голосуют в турборежиме, как принтер. Его правильно называют, это приложение к администрации президента. Ну, не лише правками і бюджетом. Жила сьогодні Верховна Рада. Народна депутатка від «Слуги народу» Анна Скороход звинуватила владу у затриманні її цивільного чоловіка. Мовляв, це відбулося через її політичну позицію. Давайте послухаємо аргументацію Анни Скороход. Сьогодні за мої політичні вподобання, за мої політичні бачення і за те, що я не голосувала так, як мені вказувала фракція, за дорученням одного з замів адміністрації президента мого чоловіка було затримано незаконно. Підставою стали мої голосування в залі, відстоювання державної власності ГТС. Тиша в залі, будь ласка. А також червона кнопка проти земельного відкриття ринку землі. А голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія відреагував на цю заяву і в свою чергу сказав, що фракція до затримання чоловіка Скороход стосунку не має. Якщо ви зараз зайдете в Google
і в громадському шлюбі пана Скороход, чоловіка зараз, загугліть просто, ви все зрозумієте. Ми, як політична партія, до цього не маємо жодного відношення. Ми самі зараз нема чого сказати, бо ми не знаємо, в чому справа. Але те, що пані Скороход неодноразово зверталась до народних депутатів і пропонувала їм грошову матеріальну допомогу, це є факт. Семене, що думаєте про такий взаємний обмін звинуваченнями? Чи можна вже говорити про те, що якась криза у «Слузі народу» є, і вона, власне, вже виривається просто назовні? Ну, я тут можу, з дозволу Геннадія, продовжую його думку з приводу статистів. Ну, яка може бути криза у статистів? Криза може бути у тих людей, хто туди тих статистів поставив. Її випадок мені невідомий, але він дуже кумедний. Чому? Тому що до вчорашнього, до сьогоднішнього дня пані Скороход, ну як я розумію, всіх влаштовувала. Ну давайте ми так абстрактно будемо дивитись по картинці, яку вони нам дають з Верховної Ради. Тобто все було добре, а після там вчорашнього дня сьогоднішнього це ви показали частину ж виступу, Арахамія ж потім ще казав, що вони будуть виключати. А тепер вона стала незручна, чомусь її виключать. Я не знаю історію чоловіка, я дізнався, як і всі з медіа, про чоловіка, про неї. Ну, мені взагалі 95% слуг невідомі, тому що це невідомі люди. Я не знаю ні її, ні її чоловіка, я не буду не виправдовувати ні її, ні її чоловіка. Я не знаю, чи давала вона хабать там комусь в «Слузі народу», чи пропонувала. Тут, мабуть, треба звертатися до але у них же там багато журналістів, там Дубінський, Бужанський, ну всі такі експресивні. Ну вони ж могли провести розслідування в кінці кінців, правда? А якщо вони заявляють про корупцію, то де заява в відповідні структури, там в НАБУ, в ДБР, в прокуратуру, там чи куди, чи в СБУ вони будуть подавати, куди їм зручніше? Ну так, ну можливо вони визначаться і все ж таки цю заяву подадуть. Пане Геннадію, а от на вашу думку, чи дійсно тут має місце політичне переслідування, чи що тут взагалі відбувається у «Слузі народу» з цією депутаткою? Ну, чтобы за политические убеждения преследовали, их надо иметь. Я не думаю, что у сожительницы этого персонажа с России были какие-то политические убеждения. Она почему-то решила, что у нее в голове щелкнуло голосовать против рынка земли. Когда она шла от Зеленского на выборы, как мажоритарщик, за деньги своего гражданского сожителя, то она, безусловно, знала эту программу. В программе написано «рынок земли». Что ты нажимаешь не на зеленую кнопочку, а на красную. Поэтому, скорее, замкнуло у нее. А что касается ее мужа, так я загуглил. И я почитал, что в 2017 году ему дали гражданство, в 2018 забрали гражданство, и что он находится в розыске Российской Федерации как расхититель банка. Пушкина, по-моему, там называется. Поэтому вот его вся суть. Но мы сейчас знакомимся постепенно со «Слугами народа». Я вот говорю, что надо Шекспира почитать. Кто слух пустил за стол, кто праздник нам испортил. От так, а давайте зараз послухаємо думку президента щодо проголосованого у першому читанні закону щодо відкриття ринку землі. Президент подякував народним депутатам. Давайте послухаємо голову держави. Хочу подякувати кожному нашому депутатові «Слуги народу». Сьогодні була дуже важка робота. Ми сьогодні зробили, я думаю, навіть і я, і ви, ми зараз не уявляємо, що ви відмінили дійсно економічне рабство. Ну а зараз давайте подивимося на графіку, скільки коштує гектар землі сільськогосподарського призначення у Європі та скільки ймовірно коштуватиме в Україні. Давайте подивимося разом результати дослідження. Найдешевша земля – латвійська. Там гектар дешевше $1500. У Франції вартість гектару землі становить 7,5 тисяч. У Польщі – понад $11 тисяч. Аби купити гектар землі у Великобританії, доведеться заплатити 31,5 тисяч. В Німеччині за такий шмат треба викласти 32 тисячі, а в Австрії – 42. Найдорожча земля у Швейцарії. Там за гектар землі можна виручити $70 тисяч. Після відкриття ринку землі, за попередніми оцінками Мінекономіки, вартість гектару в Україні не перевищуватиме $2200.
Ось таку маємо статистику. І що тут можна сказати про, по-перше, прогноз Міністерства економіки, цю ціну, звідки вони її взяли і чому така дешева земля, майже так на рівні з країнами Балтії, але ми знаємо, що там нема принаймні таких чорноземів, які є в Україні. Там и низкая цена на землю. Дело в том, что нам показали, здесь очевидно, что в Центральной Европе там товарная земля, и там крупнотоварное производство. Там сеют много. Германия, и Польша, они много сеют, потому что достаточно высокая цена. А вот во Франции низкая цена, потому что рынок земли там сильно зарегулирован, и в результате она упала в цене. Поэтому, если в Украине будет сильно зарегулирован рынок земли, то будет низкая цена. И если он будет свободный, и у нас станет крупнотоварное производство, то цена постепенно поднимется до очень высоких рубежей. Потому что действительно чернозем хороший. Единственная проблема у нас – это зона рискованного земледелия, потому что у нас часто бывает вымораживает там посеянную культуру. Надеемся, что у нас земля будет подороже, чем сейчас. Но я все равно пока не ожидаю, даже если будет очень свободный. Короче, если будет рынок свободный только для украинских граждан, продажа, то цена будет где-то 2-3 тысячи стоить всего лишь. А если же сюда запустят иностранцев, цена может дойти и до 10 тысяч за гектар. Семене, а що ви скажете взагалі про цей законопроект і про реакцію президента на нього? Одне звернення, друге звернення. Я не можу коментувати звернення президента, яке він шепотів в машині, їдучи десь в темряві. Чому поінтересуватися, який кокс? Ви вугілля маєте на увазі? Ні, президент явно під какими-то цим самим воздействием. Він дуже задоволений. А стосовно тієї інфографіки, що ви показали, радує як мінімум те, що земля, враховуючи нашу економічну ситуацію, яка найгірша, в принципі, в Європі, то вже земля дорожче коштує, ніж в Латвії. Це є плюс. А стосовно заходу того, що сказав Геннадій, закордонних наших друзів, які б могли почати працювати на нашій землі, ви розумієте, от я беру приклад Польщі. В Польщі близько 15-20 років, от йшов цей перехідний період, коли земля спочатку належала тільки полякам, щоб вони могли розпоряджатися, потім вони почали запускати іностранних інвесторів. Чи потрібно робити так в Україні в умовах того, що скільки нас 30 років нагнітали, що землю розкрадуть, прокляті, зайдуть, вкрадуть, вивезуть вагонами. Навіть вчора в Верховній Раді там кричали, що фашисти вивозили. Там одна з фракцій дуже добре підготувалася. Тепер, мабуть, зараз будуть китайці вивозити, чи ще хто, я не знаю. Звичайно, людей 30 років шпигували тим, що землю не можна продавати, враховуючи, скільки, я не знаю, 5 країн в світі залишилось, в яких є оцей мораторій. Вибачте мене, це вже неможливо терпіти. Питання в тому, чи дійсно цей ринок землі буде регуляторним, як він буде розвиватись. Тому що, якщо ми знову будемо продовжувати виробляти просто сир'ю, щоб продавати його в Єгипет, вибачте, або в Африку, кудись в інші країни, Африки, вона не набагато виросте, ця ціна землі. Якщо ми створимо ті умови, щоб фермери, будь-хто, хто хоче працювати і користатися цією землею, для того, щоб вони створювали продукти доданої вартості, щоб вони виробляли щось, кукурудзу, горох в банках і продавали. Про модель, якщо ми зробимо такі умови, то безумовно, якщо через певний час, безумовно, маю на увазі виросте ціна. Якщо ми ще запустимо через певний час закордонних інвесторів, але я думаю, це можна робити, щоб вони володіли не більше 40% акцій. Поки їх запустять, через певний час вимруть. Можливо. Це ж питання, знаєте, не до мене. Я ж не в парламенті сиджу. А якщо просто, я кажу, якщо б це було, спочатку почали через 3-4-5 років запустили б інвесторів, мені здається, це б дало величезний поштовх і приріст до ВВП. Але чи зроблять це депутати
депутати, які знаходяться в Верховній Раді, і Кабмін, який є додатком адміністрації президента, я не знаю. Але я дуже хотів би, щоб це відбулось. І цей закон був добрий. Так, побачимо вже, мабуть, незабаром під час другого читання. От, до речі, так, вчора під час обговорення і взагалі так якось тема окупованих територій з цього відкриття ринку землі теж вона не звучала. Натомість ОБСЄ підтвердила зеркальне розведення сил та засобів у Петрівському. Давайте зараз подивимося на офіційну заяву установи. Місія отримала листа від збройних формувань із непідконтрольних урядові районів Донецької області з повідомленням про те, що вони завершили відведення сил і засобів із погодженої ділянки розведення в районі Петрівського. СММ отримала 2 вербальні ноти від Міністерства закордонних справ України, в одній із яких повідомлялося про те, що Збройні сили України завершили відведення сил і засобів із погодженої ділянки розведення в районі Петрівського. Так, завершується розведення. От щодо нього, яким воно було і що далі, Геннадій? Ну, разводят и хорошо, значит, движемся к миру. Нужно зарабатывать деньги, нужно торговать, нужно открывать рынок земли, потому что вот, когда мы говорим о рынке земли, все-таки я вернусь немного, речь идет о 7 миллионах владельцев этих паев. Если мы хотим, чтобы 7 миллионов владельцев паев разбогатели, то есть имели возможность продать землю дороже, сдать в аренду, взять под нее кредит в банке, то тогда мы должны открывать для иностранцев рынок тим, земли. хто володіє паями на окупованих територіях? То же самое, они тоже обеспокоены, как они будут сеять, как у них будет это происходить. Це питання взагалі не звучало вчора у Верховній Ну, а что звучать? Оно же в юрисдикции Украины будет. Поэтому, если будет рынок земли, и у них будет рынок земли. Я думаю, что если им разъяснить нормально, что и у вас будет рынок земли, все нормально, все движется к тому, что, в принципе, можно будет продавать. Мир движется к тому, что все равно будет крупноземельное производство. То есть крупные холдинги заходят, миллиардные засевы, и они же собирают пшеницу. А в селе не должно жить столько людей. Там должно остаться где-то 2% населения. Все остальные перейдут в города жить, это не остановит никто. Так, давайте до розведення все ж таки повернемося. От що далі може бути, на вашу думку, після цього? Далее, во-первых, люди, откуда ушли военные, просто счастливы. Там перестали стрелять. И дальше будет, там встречаться будет в каком-то формате, наверное, Зеленский с Путиным. Возможно, состоится нормандская четверка. Про формат трошечки пізніше ми поговоримо докладніше. Семене, а що ви очікуєте після того, як завершилося розведення у Петрівському та Золотому? Ну, по-перше, я не певен, що воно завершилося, тому що... Як кажуть, практична фаза, так? Зачекайте, от те, що ви навіть показали, що СММ ОБСЄ отримало листи. Давайте я вам покажу станицю Луганську, будь ласка. Вони там що, відвели війська? Ні, вони умовно, в кавичках, умовно, відійшли показушно, а потім знову повернулись на ті позиції і стоять. Місію ОБСЄ не пускають, щоб вона перевіряла. Не перевіряли, там не поля заміновані вони чи ні. То, що ви говорите, не перевіряємо. Ну, я знаю, я займаюся питаннями безпеки. Наша сторона розміновує території, це точно. Так, зачекайте, от бачимо це зараз наша сторона. по полі вікні. Та сторона не робить, тобто вона не допускає ні спостерігачів, ні місії ОБСЄ, вона збиває постійно безпілотники. От подивіться, за минулий тиждень 2 рази були обстріли безпілотників ОБСЄ. Ну, ви не подивіться, там в новинах це все є, ОБСЄ самі писали, да, це офіційно на новини зеркальні. Ті говорять, що українці стріляють, українці говорять, що ті стріляють. Вони зеркальні. Ну, ОБСЄ, тим не менш, каже, про зеркальні саме розведення. ОБСЄ ми слухаємо, вони сказали, що розвили. От, підтвердження нема. Так само нема підтвердження, що будуть робити. Розвели. Ну, я не вірю ОБСЄ. Ну це вже друге. Дивіться, я 5 років я бував на фронті, неодноразово, я звідти тут. І у мене є певні контакти і на тому боці, і на нашому боці, які там постійно знаходяться. Наші говорять, що вони стріляють, а ті говорять, що ті стріляють. Слухайте, стріляють наші, і можливо, давайте я скажу, якщо з того боку російські війська ведуть обстріл, наші відповідають. Ну, це логічно. Наши сейчас отошли, они не могут, вы же сказали, отошли наши. Ну, правильно, але це відбувається в тих населених пунктах, в яких наче відбулось розведення. Але на моє глибоке переконання, це більше схоже на відведення, а не на розведення. Тому що розведення – це коли в 2 боки, як до цього казала ОБСЄ. А зараз я не бачу 2 боків. ОБСЄ підтверджує розведення. Я не вірю ОБСЄ. Мы только что новости слушали. Вы сказали, новости послушайте. ОБСЄ подтверждает разведение. Ну зачем вводить
вводите в оману людей. Ні, я вам Ми слухаємо ще раз скажу. ОБСЄ. Можна почитати сторінку ОБСЄ і Нормандська розуміти, що четверка вони буде кажуть. читати отчет каже, ОБСЄ, що вони а не наш там з вами. збивають безпілотники. Окей, ну, будь ласка, і це є збивають. Ще зафіксовано. питання, чи буде це Доказательства. читати нормандська четвірка? Да, будет читать, а куда деться. Для этого ОБСЕ работает. Для этого договорились крупным пактом развести, провести встречу и в конце концов двигаться по пути формулы Штайнмайера, и никуда мы от нее не отойдем. Ну, до речі, Я думаю, дійде. так, пропонувалася, зокрема, зустріч Путіна та Зеленського тет-а-тет, але її не планується. Про це вже сказав міністр закордонних справ Вадим Пристайко, який прокоментував пропозицію Нурсултана Назарбаєва. Давайте послухаємо голову МЗС. Дійсно, ми так само, як і ви прочитали в медіа, про те, що є пропозиція від Нурсултана Назарбаєва. І ми в загальних рисах під час зустрічі в Японії говорили про те, що нам не вистачає можливості обговорити це, маючи на увазі, що ми зустрічаємося в Нормандійській четвірці. Ця ініціатива Казахстану, ми не отримали ще офіційно її. І я думаю, що на цьому етапі Україна достатньо має можливості зустрітися в першу чергу в Нормандійській четвірці. Саме заради цієї зустрічі були зроблені певні кроки. Ну, тепер давайте дійсно докладніше про зустріч у нормандському форматі. Що від неї чекати і коли? Семене, що ви думаєте про це? Ну, коли, я думаю, це важко прогнозувати, тому що все залежить від того, коли схоче Путін, тобто коли будуть виконані всі забаганки Путіна. Ми зараз знаємо, що протягом останніх місяців активно веде перемовини з Російською Федерацією некий Андрій Єрмак, який знаходиться в адміністрації президента, є таким, я не знаю, чи можна таке прізвисько дати, як сірий кардинал по перемовинам з Росією, але саме він відповідальний за це все. І от саме протягом цього всього часу відбуваються ці перемовини і прописуються пункти, які повинен виконати Зеленський заради того, щоб Путін приїхав на цю зустріч. І от коли ці всі пункти будуть виконані, тоді Путін скаже окей. Розведення входить у цей пункт? Так, безумовно, це одне з головних. Так само і Путін відмовився від пропозиції Назарбаєва, тому що ще не всі пункти виконані, і це логічно. І їм треба провести першу публічну зустріч в нормандському саме форматі, щоб забезпечити нашим міжнародним партнерам таку, скажіть, можливість показати, що вони впливають на ці процеси, а потім я прогнозую і майже впевнений, що потім буде зустріч Путіна з Зеленським тет-а-тет, тому що все до цього йде. Тобто позбавити Україну міжнародної підтримки і вивести їх на перемовини тет-а-тет з Путіним. І цим позиція буде України значно послаблена, тому що нема потужної дипломатії, нема карти, яку можна зверху перебити, розумієте? А пане Геннадію, а як ви вважаєте, чи дійсно всерйоз треба сприймати цю пропозицію Назарбаєва, і чи дійсно можна говорити про зустріч тет-а-тет? Ну, для меня это было событие, потому что я думал, что Назарбаев уже умер, он жив, оказывается. Он вечный, судя по всему, и я рад за него, что он предлагает такие вещи. Но действительно, в России очень мощная дипломатия, они не будут раздваиваться. Было договорено изначально, что, пожалуйста, двигайтесь согласно формуле Штайнмайера, чтобы состоялась нормальная четверка. И как Украина не дергается, ее обратно загоняют в формулу Штайнмайера и в нормандскую четверку. Поэтому я надеюсь, чтобы они побыстрее уже развели эти войска, чтобы меньше национально-патриотичные силы Украины во главе с Порошенко мешали тому, что он делал до этого, и побыстрее бы она прошла, и слава богу, вот как о бюджете, чтобы мы уже в конце концов перешли к нормальному мирному освоению Донбасса. Ну, ви впевнені, що після зустрічі у нормандському форматі можливий якийсь Никто ни в чем не впевнений, я не знаю. Вы видели, в каком состоянии президент, я ни в чем не впевнений. Если он будет так разговаривать в нормандской четверке, вообще разговора не состоится. Пока он с населением разговаривает как с идиотами, как с 95-го квартала. Я когда это увидел, я сегодня даже комментировать не стал. Я думал, это шутка. Я думал, что это какой-то актер играет. Мне так показали, и я не стал комментировать в своем блоге. А вы сейчас показываете, я думаю, блин, жалко, что я не откомментировал нормально. Потому что такой президент не в состоянии вести переговоры с Путиным. Хотя я ему очень благодарен за земельную реформу, что, может быть, под коксом, но он все-таки заставил принять земельную реформу в Украине. Хотя бы в первом чтении. Я надеюсь, и во втором, и в третьем, как бюджет, оно будет принято. И украинцы, наконец-то, за многие века станут владельцами настоящей земли.
и будет иметь возможность распоряжаться землей. Дякую. Геннадій Балашов, Семен Кабакаєв були гостями нашої студії. Далі ефір АТР продовжить випуск «Заман» кримсько-татарською. Про найсвіжіші новини вам розповість Шевкет Наматулаєв. Я, Катерина Вишневська, прощаюся з вами. Передаю інформаційну естафету моїй колезі Львіні Сидбулаєвій. Залишайтеся з АТР і дякую, що довіряєте. Как складывались отношения Мухаммеда Гирая с польским королем Сигизмундом? Почему этот прочный союз был нарушен и доведен до военного конфликта, апогеем которого стала битва под Сакалем? И кто встал на защиту общих интересов Кракова и Киркьера? Нельзя сказать, что назревший конфликт с польским королем возник только из-за колги Ахмеда Гирая. Нет, его сумел уладить уже новый колга Бахадир Гирай. К тому же Сигизмунд был потенциальным союзником Мухаммеда в борьбе с московским княжеством. Смотрите в программе «Алтын-Девир» в новом цикле «История династии Гираев». В эту субботу, 16 ноября в 17:35 на телеканале АТР. Мухаммед Гирай I. Собиратель земель. Часть 3. 1996 senesi Milli Mektep açtık ve Milli Mektep'te aman aman 19 yıl müdürlük ettim. Tabii ki biz anlayalım, bizim anamız sade bir kadın değil ve biz gurur duyamız, bizim anamız öyle insan. Kırım Tatarı olarak her bir ana baba aslında balasına, milli sınıfka balasını verse, ballar bahçesinde milli grupaga verse, milli mektepke verse, demek onlar ballarına baxt geleceğini bağışlaylar. Aslında bizim ballarımız başkaca özlerini hissederler. Onlar mektepten çıkanda duyarlar ve bilirler, onlar bu toprağın sahipleri. Milli şuur şekillendirirsek biz ballarga, demek onlar endi düşünürler, fikir ederler. Onların her şeyi milletle bağlı, onların her şeyi vatanımızla bağlı, onlar her şeyini tarihke bakarlar, bilirler. Bu büyük kıymet kesip dep sayam. En mühimi birinciden insan olmak, demek merhametli, saygı, hürmet etmek büyüklerine ve elbette milli duygular aşılamak üstünde çalışamız. Bugün görgeniz gibi biz eski Kırım şehrindemiz. Aynı mında Milli Mektep'nin açılımında büyük hissesini koşkan ve ilk günlerinden müdürlük vazifesini eda etken Ayşe Hanım Çabanova bugün bizlerini evine davet etti. Kettik. Продовження програми з відомим мультиінструменталістом та засновником гурту «Йогурт» Кирилом Бородіним в ефірі програми «Дженли Студіо» ви побачите цієї неділі за київським часом о 18:30, за кримським о 19:30 в ефірі телеканалу АТР. Bugünkü hikayemiz ta uzaklarda, yat topraklarda doğup, osup, yetişip Üç karanfil aşladım, ayvanın suyuna taşladım. halkımızın istidatlı evladı, ak hukukçu, yırıcı, Bahçelerde kestane dökülür tane tane. Kadriye Nurmanbet'e bağışlana. Karadeniz calbesede kaday, caldamay geçmeyim masabay kaday. Karadeniz calbesede kaday, caldamay geçmeyim masabay kaday. Seni karataymayım ben ölünce kaday, hiç vazgeçmeyim masabay
Залізна завіса, два світи і боротьба за правду. Фактичність, теорія медіа та об'єктивність журналістики. Пропаганда Суркова. Як народилася кремлівська фабрика фейків. Семантична війна, конспірологія чи реальність. Дивіться у документальному фільмі «Фейк Ньюз» у суботу та неділю о 15:40 за Києвом і 16:40 за Кримом на телеканалі АТR. Ал боруны, юр кетейік яйлаларға. Чал бір ава, чал бір пешраф, бір қайтарма. Чал бір нағме, барсын етсін йылдызларға. Чал, ақса да берсін дауыш далғаларға. Мен бар сесім іле ерлайымчы ай ольмеммен. Эм Порт-Артур, эм Шомполны, Уралдағыны. Сесім кетсін, эм долансын Қырымны. Барсын етсін бұжақларға, таманға. Ерларым мен бар сесімнен елге қаршы. Батақларны қайнатып, сел ақтырып. Барыме қастетмеңіз ел ұзатып. Бар келір, ұқым сүрер, ақылы олып. Ачар вишнем көпіріп, ачар бадем. Филис атар қадимдағда ағачлар. Шымал беттен келген суық боранлар. Йоқ олacak. Қачар, бақыр, борудан. Энфес, Қырым татар қавесі. Селям алейкум. АТР телеканалының яйнында заман бүгін ноябрьнің 15 студияда сізлер үшін мен Гүлсум Халилова чалшам. Бірлешкен Миллетлер Тешкілятының 3-ші комитеті işgal етілген Қырымда ақ бозғынлықлары ile бағлы резолюцияны қабыл етті. Весиқада ақ бозғынлықлары еп чоқлаша деп білдірілген. Бұндан да ғайры Русия режимінен разы олмағанларға қаршы ішкенже тақип дискриминация саясетіні тоқтатмақ талапларына Русия Федерациясының құлақ асмағаны қайд етілі. Құсусан işgalшілерден ең чоқ Қырым татарлар зарар көрі. Кечкен сененен қиясланғанда бұл сене тынтуф ве тарамалар екі дефа юкселді. Бұнен берабер резолюция Қырымдан мejburi сүргінлікні такбих етеве межлис ясағынан ләғу етілмесіні талап ете. Весиқаны 40 девлет темсиджілері азырлады. 67 мемлекет ona қол тұтты. Енді бұл весиқа Бірлешкен Миллетлердің баш ассамблеясында таздықланмалы. Бұл енді Русияге ве оның işgalci саясетіне қаршы 4-ші резолюциядыр. Я сожалею, что по прошествии 12 месяцев после последнего рассмотрения резолюции в Третьем комитете я вынужден повторять те же закономерности злоупотребления: убийства, пытки, домогательства, сексуальное насилие, произвольное заключение под стражу, аресты,
насильственные исчезновения, преследования журналистов, правозащитников. Особливо нас непокоїть процес так званої паспортизації, вигнання громадян України з півострова. Неприпустимо насильницьким шляхом змінювати демографічну ситуацію. Росія сприяє тому, щоб її громадяни переїздили на півострів. А це явне порушення Женевських конвенцій і очевидна спроба змінити демографічну структуру Криму. Қырым Мұхтар Жүмхуретінің прокуратурасы ишғаджы хувечілерге қаршы құрылтай делегаты ве Юнан Рома көреші бойынша Идманжи Исмет Салиевның евінде тінтуф кечіргенлері себебінден жинайы дава açты. Малым олғаны кепі Туневын селялы Рос хувечілері судақның тоқлық көйінде ерлішкен Исмет Салиевның евіне саба алтыда басып кірді. Таққатшыларнен берабер секіз машинада ОМОН хадимлері көпеклерін кетірген. Таққат әрекетлеріні терроризм қабатлавы бойынша açылған жинайы дава черчевесінде кечіргенлер. Эвелден Селя, Афьон ве дегер қанунсыз шейлер қыдырғанлар. Исмет Салиев евінде yok еді. Где-то в 5 или полшестого прибыли там около 5 машин, там вооруженные ОМОНовцы пришли и начали стучать домой там. Ну, конечно, в селе все село взбудоражилось. Зашли и начали с обысками, с собакой там обыскивать это. Не знаю, что они там искали, там оружие или наркотики, что они там искали. Обыскивали там и туалеты, и курятники, и голубятники, ну, все, что можно. Когда обыскивали дом, они, у меня сейф есть дома там, ну, охотничье оружие есть там. Они попросили открыть, но жена говорит, как я без мужа это открою. Они говорят, ну если не будете открывать, мы будем это вскрывать, пилить будем. И там жена открывает, они смотрят охотничье это оружие. И она предъявляет документы, они проверяют, ну все в норме. Обысками прошлись по всему дому. Исмет Салиев Қырым ве Украина бойынша белі идман жедір. О Юнан Рома күреші бойынша Украина жейма тақымнан спортшыларын азырлай. Судақты ашқан спорт салонында бір чоқ бала ве геншлер идманлар кечіре. Исмет Салиев шымды Киевде болынып Олимпиадаға азырланған спортшыларының идманларына кечіре. Несмотря ни на что, он как спортсмен продолжал возить своих воспитанников для участия в спортивных соревнованиях в Украину. Я думаю, что в Крыму, особенно среди тех, кто взялся служить этой власти, российской крымской власти, вызывало беспокойство и непринятие. Поэтому, я думаю, здесь больше, знаете, такие вот эти поклепы и наветы сыграли роль. Апис ас карцер саяси мобиосы Мирусейн Кукуна юқуға далғаны үшін шиддетлі режим камерасына ерлештірділер. ОР күн кечірілген мобиослері сабына чықмады. Шу себептен енді 15 күн карцерде қалажақ. Мирусейн Кукуна Хизбу Тахрир тешкілятында іштірак еткені үшін 12 ел апис жазасына махкүм еттілер. Шиддетлі режим колониясы ұқымны ішғалжа кемиету Қырым татары ве мұсылман олғаны үшін чықарды. Халқара ақ тешкіляты Amnesty International оны вичдан мобиосу деп адландырды. Авропа бірлігі есе тезден ұйдырылған терроризм давасы бойынша қабатланған Қырым татарларының азат етілмесіне талап етем. Європейський Союз не визнає ні російського законодавства у Криму і Севастополі, ні етапування кримчан у суди в Росії. ЄС очікує, що Росія скасує ці рішення і негайно звільнить усіх незаконно затриманих українців. Сенцовға мукафат. Лондонда Қырымлы Олег Сенцовға Магнитский адына мукафатны берділер. О бұл мукафатқа Русия писханесінде бұлынғаны вақыт бір елі велсін айыл олды. Олег Сенцовға мукафатны мешур Америка сенаторы Джон Маккейнің қызы Меган берді. Кечкен сене оның бабасы бұл мукафатқа өлімден сон айыл олған еді. Журналистика ве ақ құрчылав саасындаки бұл мукафат рус иқтисадиятчысы Сергей Магнитскийнің шерефіне 2015 сенесі тесіс етілді. 2000 сенелерінің ортасында о Русия бюджетінден күтлеви қырсызлық схемаларыны тапып мейданға шығарды. Бұл схемаларда да девлет меморлары қоветші органларының елбасшылары ер алған. Бұндан сон Русия кеметі оны Магнитскийні мали елелерге қабатлап махкум етті. 2019 сенесі о Матросская тишина писханесінде вефат етті. Пока мы тут, так хорошо кушаем, кто-то все еще сидит в тюрьме. Тысячи россиян сидят по ложным обвинениям, и минимум 100 украинских граждан, обвиненных ложно, тоже сидят в российских тюрьмах. Я про них говорю всегда, когда у меня появляется в руках микрофон, и говорю о них сегодня, потому что про них нельзя забывать.
Бүгін өйледе Қырым меморий сыңырында екі кечет ноқтасы ачылан. Бұл ақта Украина сыңыржылар қызметінде білдірділер. Каланчак реконструкция үшін 7 ноябрь күні қапатылған еді. Чоңғарны да біраз яныладылар. Кечет ноқталарында енді қызмет беру мерkezлері автовокзал, балавианалар үшін одалар ве тибби ноқталар мевжуд. Кечет ноқтасының реконструкциясы үшін девлет 200 миллион гривнаны масраф етті. Меморларының қайдеткеніне көре бұл ішлер вақтын же япыла, чүнке Қырым мұтлақ Украинаға қайтажақ ве меморий сыңырында керек олмайжақ. Ми працюємо для потреб людей і усвідомлюючи, що Крим безумовно повернеться, ми будуємо ці споруди тимчасовими. Тимчасові споруди будуть використовуватись для потреб прикордонної служби в інших областях. Шарқи жебеде ішсе ғайыплар дұшман атешлері нәтижесінде бір Украина аскері елі қолды. Умумен алғанда кечкен геже рус işgalci örgütleri onlarca kere Ukrayn позицияларына hücum etті. Олар құршын сілесі, майын атыжы ве бомба зырхлы техниканы қолланды. Тек Норманд форматында көріші Владимир Зеленскийнен диалогыны Владимир Путин бойлей затлады. Норманд черчевесінде 4 лидернің не вақыт көріші жегіні айтмады. Владимир Путин Донбасста ордулар чекілуіні хайрлады. Айтқанына көре, егер Украина чекілув зонасына милли гвардияны кірсетсе, дигер тарафтан дайыны бойлей әрекеттер олажақ. Бұндан да ғайра Путин 31 декабрь күні біткен Донбассның мақсус статусы ile бағлы қанун ақында да бірқаш сөз айтып берді. Мы слышим тоже от первых лиц Украины о том, что может быть принят другой закон об особом статусе Донбасса. Какой? Ведь это абсолютно ключевая вещь. Если будет принято нечто такое, что не будет согласовано ЛНР и ДНР, то тогда все мгновенно зайдет в тупик. Русияның пропагандачысы Борис Корчевников Украинаны легаль зиярет етті. Бұақта Украина телекесізлік қызметлерінде білдірділер. Осының мұражатына СБУ-ның жевапыны халық депутаты Алексей Гончаренко айдынлатты. СБУ мәліматларына көре Борис Корчевниковға 2014 сенесі Қырымны зиярет еткені үшін Украинаға 45 жылға ясақ етілген. Октябрьнің башында есе Украинаға зияреті енді легаль еді. За даними СБУ, за цей період вони не отримали даних щодо здійснення Корчевніковим дій, які можуть завдати шкоди національній безпеці. Мабуть, медалі за заслуги перед вітчизною з рук Путіна і брудної пропаганди «Кожен день по РосТВ» про Крим і Донбас для наших правоохоронців недостатньо. Будемо, значить, змінювати правила, тому що окупантів і колабораціоністів прощати не можна. Борис Корчевников Россия-1 телеканалының алып баржысы ве Русияның Спас каналының баш мудирі ола. Мында Москва патриархатының ортодокс Украин келсесі тешкелеткен ортодокс кино фестивалінде іштірак етті. Фестиваль 7-10 октябрь күнлері кечті. Пропаганда жиозының Инстаграм сайфесінде ерлештірген фотоларына көре 2014 сенесі işgal етілген Қырымны зиярет еткен. 2018-17 сенелері есе Корчевниковның инсан тағдиры программасы үшін işgal етілген Ярамадада видео чеккенлер. Геническому техасы соқу фюртында Қырым татар емеклерінің мастер-классы тешкел етілді. Тәлебелерден ғайра мастер-классының шерінің ерлі сакинлері де зиярет ете біле. Чебірек, манты ве плов пішірілген ашханелер деңіз янында ерлешкен шерге келген туристлеріні желп ете. Бұақта левхамызда. Бачимо, як юшка тече з нашого гарбуза. Потім віджатий гарбуз ми рівномірно розподіляємо рівномірним шаром на наше тісто. Эльмира Шамратованың огунде чоқ шей йоқ, un, сув, туз ве шекер. Ве әлбетте емек ішіне қойылажақ эсас жевесле қабақ. Тәлебелер кележек емекнің қоқысыны енді доймаға башлай. Ве лезетлі олдымы деп мераклана. Ви кожен отримали свою страву, яку ви готували особисто.
А зараз ви її поріжте і, будь ласка, продегустуйте. Софрада Кырым-татар бурмасы. Бу күнге кадар бу емек тақиқат несінесідір. Ади көрінгеніне бақмадан içinde бірчоқ лезет гизле. Бурманын тады гүзел олмасы үшін бірчоқ инжеліклерге riayet etmek керек. Хусусан амыр пек инже қабақ ісе ғайет сувлы тазе олмалы. Це кримсько-татарська страва. Дуже цікаво було навчитися тісто робити, начинка дуже цікава, тиквена. Наталка Геническ ПТУ-сында Кырым-татар емеклері мастер-классыны тешкел еткен талебедір. Ожылар әсе талебелерінің диқатыны да чоқ не жел петті деп тұшыне. Чебурек, манты ве хануманын тадына бақмақмы, яда бу емеклеріні пішірмеге огренмекмі. Дуже люблю королівську самсу, тандирну самсу, плов. Ну, ще багато чого. Геническ районының әлісі эксеретнен Кырым-татарлардыр. Мында Эревде ве раст келген кафеде Кырым-татар емеклері мевжуд. Деңіз бойы ерлешкен шерде пішірілген яда атеште қаврылған емеклер тек милли мутвақ әдетлерінден бірі дегел. Крымско-татарская кухня должна быть не только знать крымские татары, но и также все жители нашего Генического района, а также отдыхающие, которые приезжают на базы отдыха Арабатской стрелки. Оқыф юртунun 300 талебесінден тек 60 бала Кырым татарыдыр. Эвелден мында емек пішірмеге огренмек үшін атта Кырымдан келеділер. Кырым ишғал етілгені себебінден регионлар ара улашу проблемлері мейданға келді. Бұна бақмадан милли әдетлер не ясақ, не де сыңыр беле. Я хочу порезать, чтобы дети все попробовали. Риана Алиева, Заман АТР. Олимпия ойынларына азырлану фе спортчыларының музбет тарзлары. Буақта геншлер ве спорт мәдениет назирлігі елбашчылары кележек сене Японияға Олимпиадада Украинаны темсил етежек спортчыларынан көрішівде лаф етті. Олар ен мерахланған суалера ве проблемлеріні сесендірді. Буақта левхамызда. 74 Олимпия спортчысы ве оларның идманчылары генч ве яшлар медениет назирлігі темсилчилерінен көрішті. Олар 32-ші Олимпия ойынларына Украина тақымының азырлықларына музакире етті. Олимпия ойынлары келечек сене июль айында Токиода башлайжақ. Дүния чемпионы Олег Верняев спорт гимнастикасынен енді 20 жылдан берле оғыраша. Яз Олимпия ойынларына программаны да бір ел евелсі азырламаға башлады. Ярдым ваделеріне пек ишанмай. Біріншіден яна акиметтен ақиқи әрекетлеріні беклей. Обещают поддержку, финансирование. Посмотрим реконструкции залов. Спорт полностью запущен, все очень проблемно. Медицина, оборудование, залы. С этим все очень плохо на самом деле. Все такое совдеповское, старое. Байдаркада күрекчеків бойынша Авропа чемпионы Мария Кичасова-Скорик Шуранен мемнен. Қызның айтқанына көре бұқыбы топлашулар Олимпия спортчыларына не керек олғанына аңламақ үшін мұйым. Чүнкі бір чоқ шейде тек өзінің күчлеріне ишанмақ ләзим ола. Мы должны быть первыми, кто высказывает свою точку зрения и рассказывает про свои нужды. Экипировка тоже несовершенная, то есть мы все равно докупаем, влаживаем свои деньги, влаживаем свои силы для того, чтобы выглядеть даже на мировой арене лучше. Кырым-татар спортчысы Ленур Тимиров шыраға бармады. О пек межгул, күн учкере идманларнен оғраша. О өзі үшін бұйық мақсат белгіледі. Айтқанына көре акимиет шубесі спортчыларға ярдым ве дестек етмелі. О вақыт нәтижелер де олacak. У меня самая большая цель, это как у любого спортсмена, занимающегося не меньше 10-15 лет спортом, это Олимпийские игры. И будем стараться всеми силами пробовать стремиться взять золото. На данный момент я живу в Крыму и постоянно ездил туда-сюда. И если, допустим, была бы какая-нибудь возможность здесь где-нибудь жить и все такое, крыша над головой, как говорится, то можно было подумать о том, чтобы хорошо подготовиться и здесь находиться и тренироваться. Яз Олимпия ойынларына бір елдан аз қала. Шу себептен Украин спортчылары шымды жидди азырлық көре. Олар 170-ке яқын лицензия алды. Ве шымды оларның таздықланмасы үшін фаал шекілде çalışалар. Надия Михайлова, Сямпинка, Заман АТР. Бұл шымдылық сонке хаберімізді АТР телеканалының YouTube сайфесіне абоне олынысында бөліншілерінің мектары юзбенден зәделса, Роскомнадзор бізлеріні блокаға алып оламы, яйынымызда есе информацион күн девам ете АТР әлі олыныз көрішкенше.
кім қорчалар екен бұл дүнияда? Мені кім парчалар екен бұл дүнияда? Мені кім қырпалар екен бұл дүнияда? Қырымым, егер сен олмасаң дүнияда. Сені кім сызлатыр екен бұл дүнияда? Сені кім ерлатыр екен бұл дүнияда? Сені кім ағлатыр екен бұл дүнияда? Қырымым, егер мен олмасам дүнияда. Сен мені қорчала, мұқаддес Қырымым. Қалбімні парчала, мұқаддес Қырымым. Сесімні парчала, мұқаддес Қырымым. Саңа құл олырым, сақ қалсам дүнияда. Юртыңа құл олмақ бақыттыр бұл дүнияда. Ватанлы бақытсызлар жоқтыр бұл дүнияда. Қырым, сен менің үшін тақтсың бұл дүнияда. Сенің үшін өлер, сақ қалсам дүнияда. Энфес, Қырым татар қавесі. Ефір «Етер» триває. Я, Аліна Сідбулаєва, приймаю естафету від своєї колеги Катерини Вишневської. І говоритиме наживо про найцікавіші і найактуальніші події, які відбуваються в нашій країні. Залишайтеся з нами. Рада ухвалила бюджет 2020. Слуги народу посварились. ОБСЄ підтвердила розведення сил біля Петрівського. Чи відведуть сили на інших ділянках? Очільник МЗС не виключає, Україна може вийти з мінських перемовин. І я вже рада вітати всіх, хто приєднався до нашого ефіру, і представити нашого гостя Ігор Ташкевич, експерт Українського інституту майбутнього. Доброго вечора. І поговоримо щодо Верховної Ради. Сьогодні вона прийняла державний бюджет на 2020 рік. Дивимося, хто і як голосував. Проект закону України про державний бюджет України на 2020 рік. Реєстраційний номер 2000 для прийняття в цілому. Готові голосувати? Прошу підтримати та проголосувати. За 280 рішення прийнято. Бюджет прийнятий. Дякую вам, колеги. Покажіть, будь ласка, по фракціям. Партія «Слуга народу» – 241, «Опозиційна платформа «За життя» – 0, «Європейська солідарність» – 0, «Батьківщина» – 0, «За майбутнє» – 19, «Голос» – 0,
позафракційні – 20. Ось ми бачили, як приймали сьогодні бюджет. Взагалі, якщо подивитися, дуже швидко, якщо ми порівняємо, як було і торік. А як гадаєте, чому саме так швидко? Турборежим працює в них? Ну, я б не сказав, що турборежим, з одного боку, є більшість. Це означає, що не потрібна торгівля між фракціями. Давайте відверто говорити, тому що вся решта бюджетів, вона приймалася відповідно до певної торгівлі. Причому, якщо зважати на те, що у нас по фракціях, в кожній фракції був свій спонсор і був вплив тої чи іншої фінансово-промислової групи, можна говорити про те, що йшла торгівля між, в тому числі, олігархічними групованнями. А зараз, так, олігархи, вони мають вплив, мають величезний вплив в Раді, але вони вже не мають навіть 200 голосів. За самими такими оптимістичними для них підрахунками це приблизно 120-130. Мені було цікаво сьогодні, як буде голосувати депутатська група «За майбутнє». Чому? Тому що ми... Вони проголосували. Так, вони проголосували. І тут достатньо цікава тенденція, тому що це пов'язано в тому числі з інтерв'ю пана Коломойського в Нью-Йорк Таймс, з відставками Ігеру, з відставками заступника керівника СБУ, тому що і в тому числі медійною активністю пана Богдана. Зверніть увагу, що останній тиждень він, ну так, порівняно з попереднім періодом, він здебільшого мовчить. І ми бачимо спробу, скажімо так, пана Коломойського вплинути або захистити свій вплив в українській політиці. Тому що... Тобто, я ж правильно зрозуміла, що у «Слуги народу» є своя група Коломойського? Так, є група, є інші. Коломойський, в принципі, так, він при всіх його гучних заявах, але він не отримав навіть контрольного пакету. І відповідно до цього він має приблизно 20 осіб, на яких може теоретично впливати у фракції «Слуга народу». Але якщо ми подивимось на персональний склад депутатської групи «За майбутнє», то там, в принципі, і пан Палець, і інші люди, яких можна назвати або тими, хто достатньо тісно співпрацював з паном Коломойським, або хто, в принципі, голосував за вигідні йому закони. Так, ось щодо групи, які входять у «Слугу народу», сьогодні вони взагалі посварилися. У «Слузі народу» посварилися через бюджет. Причиною стало прийняття правки про передачу акцизного на пальне у місцеві бюджети. Разумкову довелося оголосити навіть перерву. Дивимося, як це було. Це правка про акцизний збір для місцевих податків. Пропонується на 2020 рік залишити за місцевими бюджетами. У 2019 році завершиться етап децентралізації. Акцизний збір для місцевих бюджетів сягає від 10 до 60%. «275» рішення прийнято. Шановні колеги, прохання підійти голову бюджетного комітету і інфраструктури і голову фракції «Слуга народу». 5 хвилин перерви. Ось ми побачили перерву, щось пішло не так, як хотілося б «Слуги народу». Це пішло нормально, тому що там є різні групи впливу, раз. Є мажоритарники, два. Є люди, які в тому числі лобіюють надходження коштів від акцизу. В чому логіка? Справа в тому, що, наскільки я знаю, поки що і Міністерство інфраструктури, і бюджетний комітет... Так, пане Ігор, ми продовжимо обов'язкову тему. Зараз ми долучимо Ірину Фріз, народна депутатка фракції «Європейська солідарність». Доброго вечора, пане Ірина. Так, добрий вечір. Пане Ірина, скажіть, будь ласка, як вам сьогоднішнє прийняття бюджету і чому саме ваша фракція не голосувала? Наша фракція вважає, що зазначений законопроект, який фактично фінансовою битвою для всієї країни, є провалом нової влади. Адже будь-які задекларовані нею попередні обіцянки не виконуються. Це буде не бюджет зростання, це бюджет буде з дефіцитом 2% ВВП, зменшено видатки на освітні програми, немає жодного зростання соціальних стандартів. Найбільше насторожує те, що удар завдається по найменш захищеним верствам населення, адже буде зменшено субсидії. Крім того, згідно з запропонованою редакцією, яку сьогодні ухвалила фракція СУ,
фактично буде нанесено удар по місцевому самоврядуванню. Отже, ми вважаємо подібний бюджет асоціальним, не проукраїнським і таким, що не відповідає очікуванням наших громадян. А що буде робити ваша фракція з цього приводу? Наша фракція не голосувала за зазначений законопроект бюджету. Відповідним чином уся відповідальність за скорочення соціальних стандартів, удар по пенсіонерам, по вчителям, по науковцям, по лікарям, відповідальність за все це буде нести провладна фракція «Слуг народу», і відповідним чином наша фракція в подальшому буде намагатися коригувати зазначений ухвалений законопроект з огляду на ті показники, які ми будемо мати. Дякуємо вам. Ірина Фріз, народна депутатка фракції «Європейська солідарність», була з нами на зв'язку. Як вам такі слова «Європейська солідарність»? Ну, знаєте, дуже цікаво, що починалося це на бюджет зростання після про, скажімо так, соціальні гарантії. Ну тут пані депутату треба визначитися, вона за одне чи за друге. Чому так? Тому що у нас дефіцит пенсійного фонду більш за 100 мільярдів доларів. Ой, гривень, перепрошую. Тому що у нас кількість пенсіонерів через 2 роки буде дорівнювати кількість тих, хто сплачує СВ, тому що у нас страшенна, скажімо так, трудова міграція. І тут треба визначитися. Ми говоримо про бюджет зростання, коли наявні державні фінанси акумулюються задля реалізації інфраструктурних проєктів. Або ми говоримо про бюджет проїдання, коли ми просто роздаємо, щоб дещо покращити те, що було, скажімо так, перед виборами 2019 року. Тому що і заробітна плата, і пенсії, вони мають зростати відповідно до рівня, скажімо так, продуктивності праці, до рівня доходів. Якщо цього немає, то це бюджет проїдання. Тому от таке поєднання, скажімо так, і соціальних стандартів, і бюджету зростання у риториці пана депутата. Ну, знаєте, є такий старий радянський анекдот, що буде, якщо схрестити їжака та вужа. 2 метри колючого дроту. Оце саме про таке схрещення. Тому що або те, або інше. І якщо ми говоримо, припустимо, про акциз на пальне і місцеві бюджети. А досвід останніх 2, скажімо так, років, він показує, що, на превеликий жаль, планувалося, що цей акциз, ці кошти вони підуть на місцеві дороги, на місцеву інфраструктуру. На превеликий жаль, більша частина ОТГ вона не скористалася цим. І ми це бачимо на дорогах, коли спробуємо їздити. Відповідно, наскільки я розумію логіку, наскільки я знаю логіку, принаймні уряду і бюджетного комітету, вона полягає в наступному, що ці кошти акумулюються після як субвенції, вони спускаються, але цільові, що це можна витратити, умовно говорячи, лише на дороги, на певні об'єкти інфраструктури. А поки що проголосували за першу частину, що все це акумулюється. Чи буде це друга? Так. І тут я вже погоджуюсь з депутатами до Європейської солідарності, що так, це відповідальність більшості. І це, в принципі, логічно і правильно, що слово «відповідальність» нарешті зазвучало. Тому що раніше, коли ми приймали бюджет, у нас було як? Що ми прийняли бюджет, але відповідальність жодна фракція не бере. Тому що у нас коаліція, хтось ще проголосував, і кожен киває на іншого, що а оце відповідальність. На сьогодні вже ми знаємо, хто буде винний. Сьогодні є відповідальність. І продовжує тему Верховної Ради. Сьогодні народна депутатка від «Слуги народу» Анна Скороход звинуватила владу у затриманні чоловіка. Мовляв, це відбулось через її політичну позицію. Сьогодні за мої політичні вподобання, за мої політичні бачення і за те, що я не голосувала так, як мені вказувала фракція, за дорученням одного з замів адміністрації президента мого чоловіка було затримано незаконно. Підставою стали мої голосування в залі. Відстоювання державної власності ГТС. Тиша в залі, будь ласка. А також червона кнопка проти земельного відкриття ринку землі. Ось таке сталося. І це, я б сказав, що це лише початок. І зараз ми ще почуємо голову фракції «Слуга народу» Давида Арахамія, який заявив, що фракція до затримання чоловіка Скороход стосунок не має. Якщо ви зараз зайдете в Google
і в громадському шлюбі пана Скороход, чоловіка зараз, загугліть просто, ви все зрозумієте. Ми, як політична партія, до цього не маємо жодного відношення. Ми самі зараз нема чого сказати, бо ми не знаємо, в чому справа. Але те, що пані Скороход неодноразово зверталась до народних депутатів і пропонувала їм грошову матеріальну допомогу, це є факт. Ось ми бачимо, Це лише початок, тому що повертаємося до того, що ми починали розмову, саме з різних груп в партії «Слуга народу» та в оточенні президента. Я не говорю, що пані Скороход – це там група Коломойська чи когось, але питання в тому, що зараз іде партійне будівництво. Тому що ми пам'ятаємо, що сама фракція, сама партія, вона, як і фракція «Голосу» сьогоднішня, вони набирались дуже швидко, через механізм, який вони називали відкритим конкурсом, але де-факто, звісно, що від помилок застрахуватися було неможливо. І зараз іде два паралельних процеси. З одного боку, партійне будівництво внутрі фракції і внутрі партії. Це означає, що з певними особами вони будуть говорити до побачення. І ось давайте спитаємо у народного депутата від фракції «Слуга народу» Олександра Качура. Добрий вечір, пане Олександре. Олександр, ви чуєте нас? Олександр, ви чуєте нас? Олександр Качура, народний депутат від «Слуги народу». Вітаємо вас. Щось проблеми зі зв'язком, а обов'язково... Сподіваюся, що він підключиться. Але ситуація наступна, що, по-перше, буде дуже така потужна, скажімо так, кабінетна або підкилимна війна між групою впливу Коломойського, який буде спробувати все ж таки реалізувати свою золоту акцію. І він сподівався, що свою міць він покаже на голосуванні за ринок землі. І, в принципі, ми бачимо, що його депутати не дали голосів, але лише підставили депутати, яких пов'язують в тому числі з Рінатом Ахметовим. І це була дуже цікава, скажімо так, цікава комбінація тактична. І надалі сьогодні пан Коломойський вирішив вже не ризикувати при сьогоднішньому голосуванні. Чому? Тому що якщо б ситуація повторилася, то в принципі... Давайте повторимо ще раз. Ми вже зв'язалися з депутатом Олександром Качура, народний депутат фракції «Слуга народу». Вітаємо вас, пане Олександре. Вітаю. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, що сталося з вашою колегою? Чого її ви так образили сьогодні? Що маєте на увазі образили? Щодо депутатки Анни Скороход. Вона сьогодні виступала у Верховній Раді. Вона заявила, що начебто на її цивільного чоловіка здійснюється тиск правоохоронними органами. Тобто тут, я не знаю, тут немає ніякого образи. Мені здається, що колега, враховуючи її стан, ви знаєте, що вона вагітна, вона так емоційно просто виступ свій прив'язала до начебто затримання. Тому що якщо у нас є якісь факти, вони повинні розслідуватися, і це дуже відомий бізнесмен російський і чоловік. Пане Олександре, є вже така інформація, що «Слуга народу» хоче її виключити з фракції. Чи так дійсно буде, чи ви можете спростувати цю інформацію? Це питання буде в будь-якому випадку обговорюватися на фракції. Є ті, хто вважає, що необхідно це зробити. Є ті, хто вважає, що тут немає підстав для того, щоб виключати з фракції. Однозначно, це рішення буде прийматися вже на самому безпосередньо засіданні, колегіально. Це у нас 254 народних депутата, а тому вислухаємо її позиції. Пане Олександре, а чому депутатів після цього приймемо рішення? Да, і хотіла уточнити, чому вважають, що ваші деякі депутати, що її потрібно виключити з фракції? Через що? Тут питання заключається в тому, що якщо є у нас партійна позиція, є програмні засади, у нас був меморандум, ми ще підписували ще, коли перші наші відбувалися збори до виборів кандидатів. Тобто ми підписували меморандум, що народний депутат зобов'язується підтримувати всі законопроекти, які подаються відповідно до програми партії. Тобто я знаю, що цей народний депутат не підтримував законопроекти, які згідно програми партії, яка допомогла їй обратися в народні депутати, яка була суб'єктом голосування.
Тому тут це політичне рішення буде вже безпосередньо партії, яке не пов'язано ніяк ні виступом або... Пане Олександр, хотілося уточнити цей меморандум, про що ви кажете. Я правильно зрозуміла, що депутати мають одноголосно голосувати за цей закон, який там, наприклад, ваш голова, від президента, від Кабміна, якщо буде пропонуватися, всі разом, «Слуга народу», мають проголосувати «за», як це було в Радянський Союз? Якщо це відповідає програмним задачам, це не має значення, хто подав. Тобто, якщо б Кабмін подав якийсь законопроект, який суперечить програмі партії, то я б за нього теж не голосував. Тобто, якщо у нас є, наприклад, зняття депутатської недоторканності, потім повернення відповідальності за незаконне збагачення, там, відкриття ринку землі і так далі, це є законопроекти, тобто вони повинні підтримуватися. Тобто я вважаю, що якщо особа працює не в команді, відповідно повинні приймати рішення вже фракція, в команді якій знаходиться такий народний депутат. І хотіла ще уточнити, пане Олександр, наскільки мені відомо, за ринок землі не всі голосували за від «Слуги народу». Крім Скороход, були ще інші депутати. Ви їх теж будете виключати з фракції? Це буде прийматися рішення на самому засіданні фракції. Тобто ми розберемо всі випадки. Я ж не кажу, що ми будемо її виключати з фракції. Я, наприклад, вважаю, що необхідності виключати немає. Тобто це вже буде розглядати безпосереднє засідання в широкому вигляді фракції. Всі будуть почуті думки, і потім вже приймуть рішення більшістю голосів. Дуже дякуємо вам. Олександр Качура, народний депутат, фракція «Слуга народу», був з нами. Ось, пане Ігоре, ми бачимо це нормальний така процес. Форма. І це нормальний процес, дивіться, ви вважаєте? Якщо тут процес нормальний, якщо йдеться, прозвучала програма партії. У нас є інтернет, є програма партії «Слуга народу», «Голос», «Європейська солідарність» та всіх інших. Так? Це обіцянки, з якими партія йшла на вибори. От там є і депутатська недоторканність, ринок землі. Якщо... Пане Ігоре, дивіться, щодо ринку землі, там же є деякі фрагменти, які можуть, наприклад, одного з депутата «Слуги народу» не влаштовувати. Так. І він виступає проти, і виходить, що фракція виключає її. За одне голосування я вважаю, що це недоцільно. Але коли є, умовно говорячи, економічний блок, там 3-4 ключових параметрів. Якщо депутат проголосував проти більшості з тих 3-4, тому що таке, скажімо так, напрацювання певного документу. Це може бути спільний документ або закон. Це дуже жорсткі дискусії внутрі. Але після того, як всі погодилися, що це наш програмний документ, він має виглядати так, хочеш не хочеш, ти виконуєш. І що ми тут отримали? Тут ми отримали достатньо цікаву річ, що, припустимо, партія «Слуга народу». В програмі є ринок землі. Є. Законопроект – це законопроект комітету. Погодили, мають проголосувати. Ось, знаєте, ви сказали про ринок землі, а ось президент Володимир Зеленський подякував народним депутатам, які прийняли законопроект про обіг землі у першому читанні. Давайте послухаємо, в якій формі він це сказав. Хочу подякувати кожному нашому депутатові, «Слуги народу». Сьогодні була дуже важка робота. Ми сьогодні зробили, я думаю, навіть і я, і ви, ми зараз не уявляємо, що ви відмінили дійсно економічне рабство. Пане Ігоре, чому він вночі? Так тихо. Я не знаю. Я не знаю, чому тихо і як. Чому так в такій формі? Чому в такій формі? Не вийшов з офісу президента, не розказав. Форму я коментувати не буду. Те, що сказав, насправді тут достатньо цікава ситуація, що наші земля в приватній власності, але одночасно її продавати не можна. І це дуже вигідна ситуація для наших агрохолдингів. Це дуже вигідна ситуація для великого бізнесу. І це дуже вигідна ситуація для політиків, які весь час говорять про начебто захист людей села. І це дуже невигідна ситуація для фермерів, для власників землі. Чому? Тому що нормальний фермер для того, щоб перестати копати, я перепрошую, я утрирую, щоб перестати копати вручну, він має купувати техніку. Техніку можна купувати в кредит.
заставою під кредит може бути в тому числі земля. У нас говорять, що все скуплять. Я перепрошую, у нас що, люди настільки дурні? Давайте подивимося, скільки коштує земля, ось гектар землі сільськогосподарського призначення у Європі, та скільки, ймовірно, коштуватиме саме в Україні. Дивимось результати досліджень. Найдешевша земля – латвійська. Там гектар дешевше $1500. У Франції вартість гектару землі становить 7,5 тисяч. У Польщі – понад $11 тисяч. Аби купити гектар землі у Великобританії, доведеться заплатити 31,5 тисяч. В Німеччині за такий шмат треба викласти 32 тисячі, а в Австрії – 42. Найдорожча земля у Швейцарії. Там за гектар землі можна виручити $70 тисяч. Після відкриття ринку землі, за попередніми оцінками Мінекономіки, вартість гектару в Україні не перевищуватиме $2200. Це логічно. Чому така низька ціна? Тому що земля – це нормальна ціна. Це нормальна ціна, тому що таке земля? Перше, коли запустився ринок землі, чи будуть претензії по земельній ділянці, наскільки допрацьований кадастр земельний, це раз. Суто технічне питання, питання історії. Якщо ми лише починаємо, звісно, довіри буде мало. Це питання раз. Питання номер два – це культура виробництва сільськогосподарської продукції на цій землі. Давайте подивимось. Тут просто я дуже раджу тим же самим телеглядачам просто погуглити в Ютубі, як вирощують, починаючи від картоплі, закінчуючи зерновим, як це роблять у Франції, в Німеччині, в Швейцарії. І ключове, скільки доларів прибутку дає 1 гектар землі. Чим більше він дає гектар землі, це означає, що є логістика, є, скажімо так, певна культура виробництва, є спеціалізація. Звісно, тим дорожча земля, тому що якщо ти отримуєш більший прибуток, то сам ресурс він коштує більше. Якщо у нас поки що, я при всій повазі до наших агрохолдингів, якщо ми експортуємо в першу чергу сировину, тому що зерня – це сировина, а не готовий товар, це означає, що прибуток з нашої землі, він мізерний. І в таких умовах або ми відкриваємо ринок землі, щоб прийшли люди з нормальними бізнес-моделями і почали продавати готовий продукт, і тоді в тому числі земля буде дорожча. Або... Це такі тонкі такі питання, але скажіть, будь ласка, як ж бути з землею з окупованого Криму, землею частини Донбасу, який теж окупований? В цьому закону, ймовірно, того, що там немає. Це нормально, це також в тому... Це теж нормально? Те, що, дивіться, питання в законі, що це землю можна... Ні, я маю на увазі щодо землі окупованих територій. Я про це і говорю, що у нас має запрацювати така річ, як земельний кадастр. Нормальний земельний кадастр, в якому є всі сільськогосподарчі землі і Криму, і Донбасу. І одне з питань по Криму нашої державної політики, що у нас немає єдиної бази об'єктів нерухомості, сільськогосподарської землі і немає політики відслідковування, чи змінювали вони немає політики щодо Криму, чи змінювали вони власність за час окупації. Але колись це треба починати. І якщо навіть завдяки запуску ринку землі у нас нарешті запрацює кадастр, якщо ми складемо кадастрову карту Крима, незважаючи на те, що він під окупацією росіян, і якщо кожна ділянка вона буде підтверджена власність громадянина України станом на початок 2014 року, якщо після цього держава почне відслідковувати зміну власника, говорити, що всі угоди по землі, по нерухомості, по, скажімо, комерційний... Пане Ігоре, це дуже красиво ви кажете. Як ми будемо взагалі малювати цю кадастрову карту, враховуючи, що там вже строять росіяни, так, строять будинки, строять дороги, построїли вже міст, а ми все не можемо організувати цю кадастрову карту землі. Це наша проблема. Бази, початкові бази станом на 13 рік є. Інша справа, що вони не об'єднані. Це означає, що треба рано чи пізно займатися хоча б цим процесом. Для нас ключовим завданням є фіксація стану на початок 2014 року. Ці дані у держави є. Якщо ці дані хтось загубив,
стер базу даних, то така людина має сидіти, піти І до таку в'язниці. людину будуть шукати руками і не знайдуть. Але- Ймовірність того, що не знайдуть, це вже ми бачимо протягом декілька років. А ось в ОБСЄ вже підтвердили зеркальне розведення сил та засобів у Петрівському. Дивимось офіційну заяву. Місія отримала листа від збройних формувань із непідконтрольних урядові районів Донецької області з повідомленням про те, що вони завершили відведення сил і засобів із погодженої ділянки розведення в районі Петрівського. СММ отримала 2 вербальні ноти від Міністерства закордонних справ України, в одній із яких повідомлялося про те, що Збройні сили України завершили відведення сил і засобів із погодженої ділянки розведення в районі Петрівського. І ось ми бачимо, що відведення військ і сил відбулося і Петрівському Золотому. Як ви ставитеся до цього і як це може вплинути на Україну? Ну, поки що це виконання угод 16-го року, тому що на сайті ОБСЄ є протокол. Це вони готуються до нормандської зустрічі. Так. Мене дуже потішила інша заява, яка сьогодні прозвучала. Це Пристайко сказав, що теоретично Україна може, в принципі, і вийти з Мінських угод. Тут знову-таки питання в тому, щоб формулювати власну політику. Тому що якщо ми просто йдемо малими кроками, не бачачи кінцевої мети, то це шлях нікуди. Якщо ми ставимо конкретну мету, то ці ж саме розведення сил, переговори – це лише засіб, це механізми. Говорити, що механізм гарний чи поганий, ну не випадає, перепрошую, молоток, або там пилку, або, не знаю, там якусь кісточку для наведення красоти жіночої, ви говорите, вона гарна чи погана, зважаючи на те, як вона виконує своє призначення. Так, Пристайко згадали, він сьогодні ще говорив, що до двосторонньої зустрічі Путіна і Зеленського не планується. Очільник Міністерства закордонних справ Вадим Пристайко прокоментував пропозицію Нурсултана Назарбаєва. Давайте послухаємо. Дійсно, ми так само, як і ви прочитали в медіа, про те, що є пропозиція від Нурсултана Назарбаєва. І ми в загальних рисах під час зустрічі в Японії говорили про те, що нам не вистачає можливості обговорити це, маючи на увазі, що ми зустрічаємося в Нормандійській четвірці. Ця ініціатива Казахстану, ми не отримали ще офіційно її. І я думаю, що на цьому етапі Україна достатньо має можливості зустрітися в першу чергу в Нормандійській четвірці. Саме заради цієї зустрічі були зроблені певні кроки. Ось це певні кроки відводення військ. Як гадаєте, коли може статися ця зустріч нормандська, яку дуже поспішає зробити наша влада? Я дуже сподіваюся, що ця зустріч не відбудеться до Нового року. Чому? Тому що ключовим завданням нашої влади треба це сформулювати, відповіді на дуже просте запитання. Навіщо Німеччині потрібна Україна сьогодні, через 5 років, через 10? Навіщо Франції потрібно? Яких інтереси тут? На чому вони тут будуть заробляти гроші або політичний капітал? Навіщо їм? Навіщо Сполученим Штатам? Це те, чого ми поки що не зробили. Відповідно, ми для Європейського Союзу як чемодан без ручки, говорячи російською мовою. Щодо чемодан без ручки залишається і Крим. Ось також Крим на нормандській зустрічі не обговорюватимуть. Про це в інтерв'ю BBC розповів також наш міністр закордонних справ Вадим Пристайко. Нормандські перемовини не стосуються Криму. Крим обговорюється у інших форматах, заявив він. Він уточнив, що однією з таких форматів служить трибуна Організації Об'єднаних Націй. Ось ми бачимо, що Крим взагалі не буде у нормандському форматі, але на брифінг, який тривав 14 годин з Зеленським, він сказав, що Крим буде. Що в команді Зеленського? Зеленський каже одне, Пристайко інше. Нормандський формат і розведення питань Криму та Донбасу – це дуже велика перемога російської політики, яка була досягнута в 15-16 роках. Тому що, якщо ми говоримо про Крим з трибуни Організації Об'єднаних Націй, там лише ми говоримо про права людини. За сутністю проблеми по Криму розмови були зупинені в 15 році. Чому вони не хочуть піднімати тему Криму в нормандському форматі? Нормандський формат, і Росія на нього погодилась, тому що це розведення саме цих питань. Що давайте по Криму говоритиме окремо. Знаєте, Росія диктує свою мову, а Україна не може диктувати. Це саме про що говорить чемодан без ручки.
Ми маємо диктувати свою мову, ми маємо формулювати власну повістку, власний порядок денний, і в тому числі навіть на полях нормандської четвірки ми маємо говорити за Крим. Маємо підіймати це питання. Чому держава України не піднімає питання Криму? А поки що, на превеликий жаль, це матриця переговорів нормандського формату і матриця контактів з Європейським Союзом та Сполученими Штатами Америки, яка була закладена в 15-16 роках. Якщо держава Україна і нова влада не зламають цю матрицю протягом найближчих 12 місяців, це буде саме велика поразка і саме велике, принаймні, моє розчарування в нової владі. Якщо вони спробують це зробити, якщо у них отримається, хоча б частково. Тому що я дуже сумніваюся, що в нормандському форматі будуть обговорювати Крим за сутністю. Але якщо ми будемо підіймати це питання, будемо ставити наші компроміси навіть по нормандському формату в залежність від створення нової площадки для Криму, це вже більш потужна, в тому числі переговорна позиція навіть по Донбасу для держави України. Ви сказали, що будете розчаровані владі, а зараз зачаровані? Я не зачарований. Розумієте, влада – це, знову-таки, це інструмент. Президент, він не має прізвища. Президент – це державний інститут. І байдуже, яке прізвище він носить. Він або виконує свої завдання, свою функцію, або не виконує. Парламент теж саме. Нова влада, вона дещо краще попередні в тому, що вони дослухаються певних порад, спробують принаймні почути. Нова влада. Так. Поки що спробують почути. І от те, що Пристайка, зверніть увагу, змінюється риторика від того, що ми будемо домовлятися в мінському форматі швидко до того, що ми можемо вийти з мінського формату. Це також, в принципі, робота великої кількості аналітиків, які перед тим доносили реальну картину. Але ви бачите, що у нової влади Крим залишається за дужками. Ви не відчуваєте це? Я відчуваю, що поки що і Крим, і дуже багато питань залишаються за дужками. Оце саме про негатив. Я не знаю чому. Можливо, брак досвіду, можливо, за того, що не закінчилось формування саме команди, тому що це просто поки що набору людей. А певні ключові питання, ключові теми, вони просто вилітають з фокусу. І це саме негатив нової команди. Тому що якщо інші політичні сили, вони свідомо, там розумієш логіку, що це питання вони не будуть підіймати в принципі. Петро Олексійович Порошенко не підіймав питання Криму в принципі, тому що це було невигідно. Я, скажімо так, для Юлії Володимирівни Тимошенко питання, скажімо так, в тому числі... питання Криму Порошенко піднімав. Ну що ви? Захист прав людини. В ООН виступав. Я вже сказав, що ООН це... На міжнародній площадці, і тому побачимо, як буде нова влада піднімати питання Криму. Нова влада має це зробити. Нова влада має спробувати створити формат обговорення питання Криму за сутністю проблеми. Чи Крим і повернення Криму. Час покаже, як буде підніматися тема Криму. Ігор Тишкевич, експерт Українського інституту майбутнього. Дякую вам, що були з нами. Далі ефір продовжує «Заман українською». Тарас Кавзар підведе підсумки дня. Ми з вами зустрінемося через 20 хвилин. Будьте з нами. ...1996 senesi Milli Mektep açtık ve Milli Mektep'te aman 19 yıl müdürlük ettim. Tabii ki biz anlaydık, bizim anamız sade bir kadın değil ve biz gurur duyamız, bizim anamız öyle insan. Kırım Tatarı olarak her bir ana baba aslında balasına, milli sınıfka balasını berse, ballar bahçesinde milli grupaga berse, milli mektepke berse, demek olar ballarına baxt geleceğini bağışlaylar. Aslında bizim ballarımız başkaca özlerini hissettirir. Onlar mektepten çıkanda duyarlar ve bilirler, onlar bu toprağın sahipleri. Milli şuur şekillendirirsek biz ballarga, demek olar endi düşünerler, fikir eterler. Onların her şeyi milletle bağlı, onların her şeyi vatanımızla bağlı, onlar her şeyini tarihke bakarlar, bilirler. Bu büyük kıymet kesip dep sayam. En mühimi birinciden insan olmak, demek merhametli,
сайғы урмет етмек бүйіклеріне ve elbette milli duygular aşılamak üstünde çalışamız. Bugün görgeniniz gibi biz eski Kırım şehrindemiz. Aynı mında Milli Mektep'nin açılımında büyük hissesini koşkan ve ilk günlerinden müdürlük vazifesini eda etken Ayşe Hanım Çabanova bugün bizlerini evine davet etti. Kettik. Bugünkü hikayemiz ta uzaklarda, yat topraklarda doğup, osup, yetişip Üç karanfil aşladım, ayvanın suyuna taşladım. halkımızın istidatlı evladı, ak hukukçu, yırıcı, Bahçelerde kestane dökülür tane tane. Kadriye Nurmanbet'e bağışlana. Karadeniz calbesi de kaday, caldamay geçmeyim masabay kaday. Karadeniz calbesi de kaday, caldamay geçmeyim masabay kaday. Seni karataymayım ben ölmince kaday, hiç vazgeçmeyim masabay kaday. Seni karataymayım ben ölmince kaday, hiç vazgeçmeyim masabay kaday. 14 ноября 1989 года Верховный Совет СССР принял декларацию о признании незаконными и преступными репрессивных актов против народов, подвергшихся насильственному переселению, и обеспечении их прав. Этот документ предусматривал полную политическую реабилитацию крымско-татарского народа. Несмотря на позитивные решения, закладывавшие начало процессу восстановления прав репрессированного народа, острой оставалась земельная проблема в Крыму. Получение даже небольшого участка земли для крымских татар было сродни подвигу. В это же время крымскими властями велась, по словам Мустафы Джемилева, лихорадочная раздача земельных участков под дачи и огороды русскоязычному населению. Крымские татары. Год 1990. Часть 1. В программе «Тарик Садасы» с Гульнарой Бекировой. Смотрите в субботу, 16 ноября в 17:30 по Киеву и в 18:30 по Крыму на телеканале АТР. Атыр яйына девам етем. Мен Эльвина Сидбулаева. Актуаль меселелеріне ве базы милетіміз үшін мұйын вақиялар ақында мұсафырнен бірабер сөз көрсетечекміз. Ишғал етілген ярымдада Қырым татарларға қаршы тінтулер девам ете. Норман көрішуде Қырым музакере етілмейecek. Украина Русиянен яңы протоколны имзамаламаға истей. Ве яйнымызға қошылғанларына епсілеріне селемлайым. Ве бізі мұсафырмыз Қырымдан Нариман Челял Милли Межес рейсінің біранчы мұавына қош келдіңіздер меніға. Қайырлы ақшамлар. Ве Қырым меселесінен башлармыз. Асында бүгін саба саат 6-да Судақта ижғачелер Құрылтай делегаты ве Юнан Рома күреш бойынша идманчы Исмет Салиевнің евіндетін түкешірділер. Юзберген вақия тоқлық көндей олды тахачыларнен бірабер селялы русховичелерді келді. Салиевнің евіні секіш машинанен ОМОН хадимлері көпеклерінен сарапалды. Тахат тарикетлеріні терроризм қабатлавы бойынша açılған жинайыш дава кешірілген еді.
Кырымдан алынған малюматымызға көре, Исмет Салиевның әвінде олған тентувлер санки терроризм бойынша açılған жинайы дава черчевесінде кечірілді. Олар сила, афион, ведігер канунсыз шейлеріні қыдырғанлар. Тақықатчыларының берабер, юзлері қапалы, селянин тыминетілген оқу қоруычы органларының темсілчілері келді. Салиевның қорантасына тахминен 8 машинанын толу әтіп келді. Тентув кечірілген вақыт, өмір арқадашы бар еді, оны қорқыздылар. Эфсайбыш вақыт evde yok idi. İsmet Saliyev o'zi Kiyev viloyatida buluna ve onun evinde ne olğanı hakkında o'zi da tarif etti. Олар қапыны açtılar ve tentuf keçirmeye başladılar. Bütün yardımcı hocalık, ayak yol, tavuk kumesi, gögerci odaçıkны, bütün bu yerlerden tentuf geçirdiler. Son ise evge kırdılar. Anda da tentuflerini devam ettiler. Seyfini taptılar, anda af silah saklanıp dura. Olar baktılar ve siqana talep ettiler. Ömür arkadaşı onlarga berdi. Her şey bir karar. Bu kadar malumatım var. Ne için böyle men bilmeyim. Ve telefon bağımızdan İsmet Saliyev şimdi var. İsmet ağa, selamun aleyküm. Aleyküm selam. İsmet ağa, bana bugün sabahdan tentuvler geçirildi. Aslında sizin ilerideki planlarınız nasıl olacak? Mında kalacaksınız ya da Kırım'a kaydacaksınız? 19 noyabrda sborumuz bitti. İyi kısmet olsa kaçacağım. İsmet ağa, ne sebeple böyle tentuvler geçirildi sizin fikrinizge göre? Ne sebep FSB xadimleri sizin evinizge geldi? Ben eşitmeci deliyim. Оружие, наркотик вроде arayırlar, bilmiyorum. Andan geldi o informasya. No, gelip bütün ayağı kotarıp, bütün hareket kotargeni pek yaxşı şey olmadı. Ben bunda kaçıvetlendim tegaran. Bana Kırım'dan bir taraftan telefon açaylar. Tek kaçıvet yaptılar bana. Ne desem, eşitmeci bileyim что gelip narkotik оружие araydılar iken. Obüs yaptılar evde. Bilen kim şu? Saat 8'de, saat 6'da yıklayanda benim yaptılar. Telefondan yatıp kader verdiler. Bile saat 5'ten 5:30'da gelip tüm koyu harekete kotarıp tüm yapanlar. Neme olmaz. İsmet Bey, eğer siz Kırım'a qaytsanız, buraya belki onlar da sizlerini tutabilirler, böyle bir fikirler de var. Endi ne olacak ama ben sememe varacağım 19 zboru bitirip varacağım. Ben bir cinayet iş yapmadan olsam bilmiyorum mesela. Ne sebeple gelip bende öyle tıntu yaptılar, ben aklıma sığmay. Çok sağ olun. İsmet Saliyev, Yunan-Roma kuruluş boyunca Ukrayna takımının muavini olan. Nariman Bey, biz görüyoruz ki böyle denişmeler olğanda Kırım'da aslında tentuvler bitmey, hem de idmancılara da göz taşlayanlar, FSB xadimlere göz taşladılar. Siz bunu nasıl izahlayabilirsiniz ve ne sebeple onlar devam ederler tentuvlerin Kırım tatarlarına karşı? Мында намақ керек. Біз оны çox керегінде айтқан едік. Мында сіздің студияңызда да өлі yazған едік, арамызда бұл себеплерін қыдырамыз. Епіміз ағнамақ керекміз. Бұл тентувлер, бұл басқылар кімге қаршы yapıldı? Бұл адамлар ярамай бір шені yapқан себебінден дегіл. İçti. Анда адамларын қабаты sıfır. Bu Rusiya devletinin ayrı mahsus bir siyaseti. Ve onlar birinciden özüne bir fayda kazanmak için halkımızını ve aslında Kırım'da yaşayan adamlarını korkutmak için başka bekim biz öyle bir aklımızga getirmegen sebepleri için bu tentuvlerini illa da ve baskıların aslında onlar devam edecekler ve kim gelecekte, nevbette onların bir kurbanı olacak aslında belli değil. Çünkü bakınız,
Кырымда оле бір актив фаал милли әрекетінің бір фаал адамлары бар. Оларға меселе тимейлер. Ама адди бір адамларға келіп бір басқылары япалар. Оның да бір психологик шекиллері бар. Не үшін? Чүнки олар дейлер, ага, сіз бұл милли әрекетіне қол тұтасыз, яда ярдым етесіз, яда оларын айтқан лафларын өзіне бір яқын аласыз. Біз сізлерге басайық. Сіз бұл әрекетінден бір айрылмақ үшін, яда четте алмақ үшін. Исмет Бей белі бір адам, әлбетте о құрылтайының векилі ола, делегаты ола, ама сонки бұл yılları içinde мен оны бір сияси әрекетлерде içte көрмедім. О спортнен оғраша, анда баяғы ғалебелерін оның шегертлері қазана. Ама Оле бір версия құрмақ мүмкін. Исмет Бей бұл 2014 сенеден Украинадан спорт бағлары үзмеді. Өз шегіртлеріні мында кетіре. Оның спортшылары Украина іште бұл тақымында иштирак етелер. Белки де бұны бегенмелер. Бекілде біз оны білеміз, арада-сырада ашханелерде сой-соп дост арасында бекім лафлар айтты. Ve biz bilemiz sudak bu ayrı bir şehrine için anda bu vatandaşlarımız kayıtkan birinciler anda yaşamakta. Bu birincisi anda öyle bir kavi öyle ve öyle nasıl aytayım ağır tabiatlı bir adamlar kaysı seveler közüne bakıp bir şeyler aytmağa. Bu bir tarafı. İkinci tarafı tamam sudaktan bazı satkınlar da belli satkınlar olar da bu şehirden. Ve biz ende bilemiz buna Elver Ağa Ahmetov'un meselesini alayık. Başkaların bizim dostlarımızın öyle bir vaziyetlerini alsak, anda öyle bu devletke, Rusya devletke hizmet yapkan bizim semedeşlerimiz onlar kaldırmaylar buna bu serbest adamlarını, boysunmagan adamlarını. Onlar öyle bir FSB'ge çakkalar, politsiyaya barıp arizalar yazalar. Ne için bu adamlar öyle bir özünü serbest duyuyor? Bugün akşam prokuratura bu 100 birgen vakıya boyunca sudakta cinayi iş açtı. Ama Kırım'da böyle vaziyette bulungan vatandaşlarımız ne yapmalılar? Çünkü eğer de bizler Kiev'de olup böyle teklifler açsak, bizge bazıları aytalar, sanki siz bunda yaşaysınız böyle bir serbestlikte. Siz nasıl teklif edebilirsiniz, böyle insanlar nasıl özlerini alıp barmak gerek? Ben onu çok aytam. En birincisi bizim halkımız tecrübemizni, prinsiplerimizni, tariximizni unutmamak gerekler. Tariximizde çok öyle bir örnekler var. Nasıl bu vaziyetini özünü tutmak gerek. Nasıl hareketler yapabiliriz. Elbette biz anlayımız. Hepimiz meydanlarga çıkıp ya da televizyonlarga çıkıp öyle bir açıktan hazır değil laf etmege. Ama birbirimizni kol tutmak, bazı hareketlerimizge iştirak etmek, milli duygularımız saklamak için, kim olganımızını öyle bir unutmamak için, ballarımızga adetlerimizni, tilimizni ve tariximizni ve ilahre aşlamak için hareketlerimiz. Bakınız, çoktan endi tariximizde bütün adamcılık alsak da belli edi. Kim umuttan üzüldü, o endi nasıl aytayım artta kalgandır. Özbekistan'dan Kırım'a kaytkan için umuttan üzülgen vatandaşlarımız hala da anda yaşaylar. Bizler kim umut o güne alıp karar aldı, bir şeye bakmayıp vatanga kaytacağımız deyip, onlar endi vatanda yaşaylar. Şimdiki de zamanında kim endi evde otursa, her şey bitti, her yerde yaramay haberler, endi olmaz, bunu karar alınmadı, anda bir kanun kabul edilmedi da bir hıyar anda oldu, bu endi bilesiz adam öz özünü cüya. Onun için bir vakit bizler mutlak galibi kazanımızdan öyle bir umuttan üzülmesin. Çünkü aramızda bayağı adamlar var, kayısılar hazırlar bugün
азмы чоқмы әрекет япып өз халқымызға файда кетірмеге. Бірісі мында Киевде, бірісі башқа бір жерлерде. Ең мұйым Қырымда өлі адамлар бар, ве олар азмы чоқмы әрекет япып, уфақта өлі адымлар япып, халқымызға бір файда кетірселер, біз мұтлақ халық оларақ бұндан бір файда көрежеміз. Нұрман аға, бақытны, сіз саяси мобилистерінің хоранталарымен сөбетлешесіңіз, көрішесіңіз. Асында олар Украинадан бөле бір ярдым олғанына дүге алар ме да жоқ му? Мұна себетлері насылы, ұзылдым ме да жоқ му? Білесіз, бұл ағыр мәселесі, чүнки әлбетте адамлар Украинадан асылында бұл халқара бір жемиетінден бұйық бір ярдым беклейлер. Әлбетте, бұл ярдым істеген бір шекілдем, істеген бір вақтында, яда істеген бір ерінде өлі олмай. Украинадан, әлбет біз оны ачықтан айтамыз. Да зиеті япа білер еді, ама Украина насыл вазиеті біз де оны ағнаймыз. Нейсе біз ағнаймыз вақыныз, үмет, әрекет ве қач адам енді чықарылды. Иншаллах, қалғанлары да сербест олажақлар. Ешімді бұл Русия ве Украина арасында анлашманы тізмеге істейлері. Русия ве Украина devletleri өз арасында Азақ дәніздегі балықларынан тұтывы бойынша анлашманы тізмеге тырышалар. Оны екі күн девамында япмаға істейлері анлашманы Запорожье велетіндегі Бердянский тізмеге көзде тұталары оның тағзырына сылвазеті. Біздер Джимат Фалі Эрфан Кудусовнен білмеге істейміз. Эрфан бей, селям алейкум. Алейкум селям алейкум. Эрфан бей, сонки хаберлер насыл, асында анлашма тізілдімі яда жоқмы, ве анда не япылашымды? Ну, буду говорить по-русски, да, так что, потому что международные термины легче было употреблять. Ситуация следующая. Российско-украинская комиссия по разделу квот на рыбную ловлю в Азове формально сегодня еще проходит, потому что по тех заданиям Министерства иностранных дел Украины отводилось 2 дня, 13 и 14 ноября, на проведение онлайн совещания с оккупационным российским режимом в лице ведомства Şimdi bağımız uzuldu galiba. Алло, которая находится в Ростове. Мне нас прервали, извините. То есть вчера и сегодня в Бердянске проходили вот эти мероприятия. Они были абсолютно закрыты, без доступа прессы и без доступа общественности. И те, кто хотел туда попасть, и я в том числе, мы туда не смогли пройти и задать вопросы, которые прямую касаются российско-украинских отношений, касающиеся акватории Азовского моря и квот на выдачу. Потому что этот вопрос абсолютно политический, и экономики в нем практически нет. И результатом вчерашних мероприятий, в том числе и наших, было заседание Комитета по иностранным делам, который обратился к Кабмину Украины с предложением об отмене этих переговоров и рассмотрении более подробной ситуации, которая фактически может легализировать, частично легализировать оккупацию Крыма и акваторию Азовского моря Российской Федерации. Çok sağ olun. Serfan Kudusov, Cemaat Faali bağımız еді. Nurman Bey, bu balıklarını tutuluvu hakkında söz etmek istemeyim. Aslında ne sebeple Ukrayna şimdi böyle vaziyette olup bu tecavüzcü memleketinin Rusiyanın anlaşmanı tizmege isteler. Geride hatırlasak geçkensine aslında davada olğan еді ve Rifat Çubarov bu meseleni көтерген еді ve Rusiya vekilleri mında Kırmege 3 yılға лягу етілді мұнда кірмеге. Не себепле бөле бағыларыны үзмеге істемейлер? Білесіз, тек бұл бағлары дегел. Бағлары пек çok, çünkü bu komşu devletler ve bir şeyge bakmayı bayağı kanunlar, bayağı kararlar da Rusya'nı ve Ukrayna'nı bağlaylar. Ve malumatlar bir-birinden haberleşi, bazı öyle bir malumatlar berile, kim kayda pensiyala, ya kim kayda bardı, kim kayda çıktı. Buna Interpol tarafından ya da başka bir şeylerden. Biz bilemiz buna ATO'da Rusya'ya karşı cenk etken Ukrayna tarafından bazı
Rusия семедешлері олар анда yollanıla ve öyle münasebetler çok. Ne sebepten? Çünkü Ukrayna özü da öyle bir ağnamay, onun siyaseti de öyle bir yolu saylamadılar. Onlar nasıl özlerini tutacaklar? Ukrayna'nın halkının bir parçası değiller. Buna böyle yapmak gerek. İkinci parçası değil, yok öyle olmaz, başkaca yapmak gerek. Birisi değil, biz cenkleşmek gerekmiz, galibegi kazanmagacı. Birisi değil, biz boldurduk bu cenkten. Şimdi oldu 100 milyar alayık da bitiriyik de onu. Öyle de var adamlar. Ve ondan razı olan bayağı adamlar var. Bu meselede de bir taraftan İrfan Bey ve Rifat Ağa geçken seni aytkan gibi bunda bir faydası yok. Çünkü Rusya hep öz faydasına kazanacak bu anlaşmalar. Ama anda bu balıkçılar var. Diler bizim horatlarımızı bakmak gerek ve ne yapayık? Bizni iş ve elbette bir horantalarga bir şeyler yapayık. Bunda devlet karar almak gerek. Bu balıkçılarga eğer yok olmaz. Çünkü bu bizim menfaatlarını boza deyip karar alsa onlarga başka bir imkanları açmak borçlular. Ama devlet onu istemi yapmağa bakmay mı bilmem ya da istemi. Ama devlet Kırım meselesini Narman Skoroşov'unda müzakere etilmeyecek deyip kaydetti. Bu hafta Dışişleri Naziri Vadim Pристайко BBC'nin eşriyatından intervyusunda bildirdi. Normand muzakeresi Kırım meselesine tokunmay, Kırımdagi formatda muzakere etilecek, dep qayd etdi Vadim Pристайко. Aytqanına ko'ra Birleşken Milletlerinin minberi bu formatның birisidir. Более фукарны Пристайко bildirdi, ama Zelenskiy bu jurnalistlerine ol keçken matbuat konferansiyada aslında Kırım meselesi Narman formatında olacak. Ne sebebiyle böyle bir komandada olgan devlet vekilleri Kırım meselesinde bir de bir anlaşmanı, bir de bir böyle bir yönelişte planı tizip olamalar. Birinciden anlatmak gerekmez. Mında Rusya'ya bağlı bazı sebepleri var. Çünkü Rusya Donbas hakkında hazır laf etmege. Ama Kırım hakkında laf etmege hiç de istemiyor. Bunu yaxşı bilemiz. İkinci aytmak gerek ve mında tek bugünkü takım, siyasi takım böyle kararga kelgenini aytmak doğru değil. Çünkü normal bir formatı o bugün doğmadı. Ve onu o aslında öyle bir dünyaya kelgende Rifat Ağa o vakitleri da milletvekili olganda, yukarı şurasının deputatı olganda o vakit karşı çıkanıdı. Ne için bu formatta Kırım yok? Öyle bir sert laflarını. Poroshenko o vakit endi razı olgan edi bu formatta. Elbet son sebepleri açık belli edi. Son bu vaziyetini değiştirmeye tırışa edi Ukrayna'nın bu işte yolbaşçıları ama yetişmediler. Yanı takımı endi geldi dedi biz başkaca bakacağız ama her taraftan alsak biz onu ağnayımız. Kırım'dan ne yapmağa hiç de ağnamaylar. Bilmeyler ne yapmağa. Ama bizler Kırım Tatarlar olarak meclis tarafından ve mecliske kol tutkan bu ekspertler, vekiller, siyasetçiler endi teklif etken bazı hareketlerini de istemeyler öyle bir o günü alıp o üretmeye bekim olar çalışacaklar. Ne sebepten biz ağnayımız? Bizler istegenine karşı çalışkan da siyasetçiler, siyasi güçler Rusya'da var. Onlar tek Ukrayna'da değil, Avrupa'da, Koşma Ştatlar'da değil, devletlerde bayağı para sepelep çalışırlar ve biz göremiz bu Avrupa Şurası ve diğer öyle bir halkara meydanında bayağı işte bizi rahatsızlayan öyle bir hareketler yapıldı ve yapılacaktır bekim. Onun için buna hazır olmak gerekmiz çünkü bu tartışmalar, bu kureş devam edecek ve yengil galibiminde olmayacaktır. Buna yana hakimiyet endi geldi, endi 3 aydan beri çalışmakta. Aslında yana hakimiyette Kırım nasıl mesele, Kırım nasıl yerde durganını siz göresiniz mi? Bilesiz Kenne'de, eğer biz alsak bu
информацион тарафына. Бу эң биринчи оле бир шахслар, президент алайык, да башкалары алайык, элбетте олар сеслендирелер. Кырым меселесini айталар арада сырада, бу саясий мабуслери акында, деоккупация акында базы шейлер айталар, базы яхшы шейлер айталар. Мына Кырым татарларын менфаатларына, а мен мында эр вакыт айтам, бу Украинанын менфаатларына, бу ана ясасынын деңишмелери, яда Кырым татар статусы акында базы канунлар этрафында бакажамыз дейлер, элбетте олар кереклер дейлер, ама аракет кайда? Эң муйымы мында не ерде аракетлер, карарлар, оларын да көрней. Кында мына Кырымдагы Украина президентінің даими темsilcisi Антон Криневич, акимият Кырым татар милли мухтарияты акында насыл түшүнчелер олганын билдирди, келиңиз dinleyик. Мухтарият хакында сөз жүрсеткенде, бізде бөле бір позиция бар. Бұл суалны біздер музакере севиесіне чықармак керекміз. Бүгінгі күнге олған музакереге көре, да кеңіш олмалы. Жамаатқа мухтарият манасыны аңлатмалымыз. Мында сепаратизм телөкесі олмағанны білдірмеліміз. Шымды біз көреміз ки, жамаат оның манасыны яқшы етіп аңламай. Нагман ағайында бұл яна акимиятын векілі, әмде Порошенко вақтында, әмде шында Зеленский вақтында бір Украинлерде бөлі Кырым татар мухтариеті ақында сөз көрсеткенде бөлі бір егжанланалар. Сіз насыл білесіңіз, Украинлер Кырым татарларға мұнасибетін дінештіремеділер? Мындан не айтмақ керек? Бір тарафтан мында объектив бір себеплері бар. Чүнки Антон Бей доғры айта. Баяғы украинжилер да ағнамайлар. Чүнки оларны да қорқузалар. Ана сепаратизм олажақ, ана Закарпатия не олажақ, ана румынлер не япажақлар ве оле. Велбете о доғры айта. Да чалышмақ керек, да ағнатмақ керек. Бір тарафтан доғры. Ама мында да қорқузымыз оле бір қорқыншлы шелер бар. Бұ акимиет тарафындан керчектен оле бір истегі ағнатмаға, қалғанларға, ағнамаған адамларға. Яда олар оны бір оле бір лафларға батып, бұл меселені қалдырмаға істейлер. Шымды оны ағнамақ керекміз, чүнки әлбетте ағнатмақта керек, ама ғайрыдан, егер біз яны тақым келсе, ғайрыдан базы меселеріз оле бір бақсақ, олар бір вақыт қарарға келмей. Ама егерде олар істеселер, акимиет оларда боле бір саясет, информацион саясет олма керек. Чүнки егерде Порошенко бір шей істесе, боле Томас олсын, яда тіл меселесі, о бүтін Украина бойынша боле плакатларына қоя. Девлет істеймі Кырым меселесіні көтерме? Бұл ең бұйық ве ачық суалдыр. Не қадар бізге сөзінен қол тұтқан адамлар жүректен де оны қабыл етелер. Ең ачық суал мұндадыр. Ве не қадар олар истеклеріні азырлар кетірмеге. Әлбетте мұнда бұйық ираде керек. Әлбетте мұна бұл 20 қач ел девамында, Украина мұстаққылығы девамында, әлбетте бұл оле бір мұйым бір меселесіні. Бұл Украинаға имтиан кебі бір қарары. Ve ama mesele şundadır, Ukraynlar olanı anlamak gerekler. Onlar bu imtihanını 5'e verecekler mi ya da 2'ye verecekler mi? Zelenskiy'de nasıl? Men bilesem, mında Zelenskiy'e çok bağlı da değil. Mında cemaatçılık istese, biz bilemiz Ukrayna böyle bir devlettir, öyle bir halktır. Olar istese, onların da prezidenti toxtatmaz. Elbette prezident kol tutsa pek büyük ve yaxşı bir iştir. Ama kol tutmasa da ya da öyle bir oyunlar yapsa da cemaatçılık arzır olsa, olar bu kararını yerine getirecekler. Nariman Jilyal, Milli Meclis Reisinin birinci muavini çok sağ olun. Terminaha gelgeniz için 5 dakikadan sonra yayınımızda zaman devam edecek. Şevket Namatulayev kun devamında olup geçen vakaylarga екінші кечек. Мен есе 20 dakikadan son sizlerine bu studiyada karşılamağa hazırım. Bizle olunuz. Как складывались отношения Мухаммеда Герая с польским королем Сигизмундом? Почему этот прочный союз был нарушен и доведен до военного конфликта, апогеем которого стала битва под Сокалем?
И кто встал на защиту общих интересов Кракова и Киркьера? Нельзя сказать, что назревший конфликт с польским королем возник только из-за колги Ахмеда Герая. Нет, его сумел уладить уже новый колга Бахадир Герай. К тому же Сигизмунд был потенциальным союзником Мухаммеда в борьбе с московским княжеством. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гераев». В эту субботу, 16 ноября в 17:35 на телеканале АТР. Мухаммед Герай I. Собиратель земель. Часть 3. 1996 senesi Milli Mektep açtık ve Milli Mektep'te aman aman 19 yıl müdürlük ettim. Tabii ki biz anlaydık, bizim anamız sade bir kadın değil ve biz gurur duyamız, bizim anamız öyle insan. Kırım Tatarı olarak her bir ana baba aslında balasına, milli sınıfka balasını verse, ballar bahçesinde milli grupaga verse, milli mektepke verse, demek olar ballarına baxt geleceğini bağışlayırlar. Aslında bizim ballarımız başkaca özlerini hissederler. Onlar mektepten çıkanda duyarlar ve bilirler, onlar bu toprağın sahipleri. Milli şuur şekillendirirsek biz ballarga, demek olar endi düşünerler, fikir ederler. Onların her şeyi milletle bağlı, onların her şeyi vatanımızla bağlı, onlar her şeyini tarihke bakarlar, bilirler. Bu büyük kıymet kesip dep sayam. En mühimi birinciden insan olmak, demek merhametli, saygı, hürmet etmek büyüklerine ve elbette milli duygular aşılamak üstünde çalışamız. Bugün görgeniniz gibi biz eski Kırım şehrindemiz. Aynı mında Milli Mektep'nin açılımında büyük hissesini koşkan ve ilk günlerinden müdürlük vazifesini eda etken Ayşe Hanım Çabanova bugün bizlerini evine davet etti. Kettik. 1989 senesi noyabrning 14'ünde Sovetler Birligining yuqori shurasi zo'rbalikdan ko'chirgan xalqlarga qarshi repressiyalarni qonunsiz va jinoiy olarak tanımasi ve ularning haqlarini temin etmesi haqida beyonnomasini qabul etdi. Bu vesiqa asosida Qrim tatar xalqining to'liqsining aqlaması ko'zda tutiladi. Repressiyalarga uğragan xalqining haqlarini temin etmesine yo'l bergan musbat qarorlarga baxmadan Qrimda toprak meselesi pek keskin qalaydi. Hatta küçük toprak territoriyasini almak Qrim tatarlar için beklenilmegen vaqt edi. Aynı zamanda Mustafa Cemilov aytganına göre hakimiyet tarafından Rus sakinlerine dachalar ve bostanlar için toprak damartasının ayrılması faal surette o'tkirilgan edi. Qrim tatarlar 1990 senesi birinci parça ATR telekanalında noyabrning 16'sında cumartesi günü Kiev vaqtına göre saat 17:30'da ve Qrimda saat 18:30'da Gulnara Bekirova ile Tarix Sedası programmasında seyretiniz. Ефір АТР триває. Я Лівна Сидбулаєва. Говоритимо наживо про найцікавіші, найактуальніші події, які відбуваються в нашій країні. І я вже рада представити наших гостей. Олег Дунда, народний депутат від «Слуги народу». Доброго дня. І Валерій Івасюк, депутат першого скликання. Салам алейкум. Салам алейкум. Добрий вечір. І поговоримо щодо держбюджету. Сьогодні ось Верховна Рада прийняла державний бюджет на 2020 рік. Дивимося, хто і як голосував. Проект закону України про державний бюджет України на 2020 рік. Реєстраційний номер 2020 для прийняття в цілому. Готові голосувати? Прошу підтримати та проголосувати.
За 280 рішення прийнято. Бюджет прийнятий. Дякую вам, колеги. Покажіть, будь ласка, по фракціям. Партія «Слуга народу» – 241, «Опозиційна платформа – За життя» – 0, «Європейська солідарність» – 0, «Батьківщина» – 0, «За майбутнє» – 19, «Голос» – 0, позафракційні – 20. Ось ми бачимо, що проголосували за бюджет, підтримали «Слуга народу» позафракційний і «За майбутнє». Я гадаю, чому «Європейська солідарність» голос не підтримав? Ну, ці ж «Європейська солідарність» з самого початку вони ж об'явили, що вони опозиція. І тому вирішили не голосувати і не підтримати? Вони практично нічого не голосують. Пан Валерій, ви також так думаєте? Чому не голосували? Да. Ну, тому що за це голосувати не можна. Це голосують тільки люди, які хочуть України не перспективи, а хочуть України знищення. Якщо буде можливість, я поясню. Поясніть, будь ласка. Ви розумієте, якщо взяти державний бюджет, дві складових – це видаткова і прибуткова частина. То можна побачити, що за всією симптоматикою діяльності уряду на чолі з людиною, яка швидше схожа на якогось приказчика в лавці, ніж на прем'єр-міністра, за стилем своєї поведінки, за стилем вдягатися, хоча б це, можна побачити, що від першого читання, від першого подання до Верховної Ради цього бюджету до сьогоднішнього ухвалення прем'єр-міністр звернувся до Верховної Ради про зменшення прибуткової частини бюджету на кілька десятків мільярдів гривень. З чого ж складається прибутковий бюджет? Ну, перше, основоположні цифри. Він говорить, що курс, з чого йде розрахунок бюджету витрат, курс долара до гривні буде 27 гривень за долар. Але функція, і я би сказав би якість національної валюти, не скільки за неї можна купити доларів, а її купівельна спроможність цієї гривні. В Японії кілька тисяч єн коштує $1. Як живуть японці, як живе Україна. Тобто, якщо взяти купівельну спроможність гривні, вона падає щодня. Тому що ростуть ціни, тому що йде державна спекуляція на національній валюті і на доларову весь час. Зрозуміло. Пан Валерій, я хотілося дізнатися, це поганий бюджет, це середній бюджет, чи ось, крім долара, чи такий добрий, який... Це не бюджет. Не можна поставити знак плюс або знак мінус. Це, в принципі, не бюджет. Ось, Олега, бачите? Це мішок грошей, які є, чи які будуть. І от розписано, на що це буде витрачатися, в залежності від близькості до партії, як вона там називається. «Слуга народу» перед вами. «Слуга народу». Все. Пане Олеге, що ви прийняли сьогодні в Верховній Раді? Опонент каже, що це не бюджет. Я тоді не знаю, що це, якщо це не бюджет. Ну, ви скажіть, що це? Давайте спочатку це просто текст. Про купівельну спроможність. Якщо пан Валерій, напевно, мені підтвердить, що практично всі мірові ціни на всі продукти, на валовий продукт розраховуються в євро та доларах. Тобто, якщо гривна оцінюється $27-28, 27 гривень за долар, це і є купівельна спроможність гривні. Вона не падає щодня. А ціни в магазинах теж не падають? Що за гривню можна купити? Ви ходите в магазин? Так. І? Я купую кожного божого дня піднімаються ціни на все. Від ліків до... На все. От я приходжу в велику кишеню, навіть соціальний хліб піднімається на копійки, 10, 20, 30 копійок. Щодо картоплі, хліба, але кажіть. ви подивіться, значить, ваш уряд збільшує ціну на електроенергію, квартплати збільшуються, не зменшуються, незалежно від того, що пообіцяв ваш президент. Отже, таким чином, якщо взяти питому вагу з тої заробітної плати або з тої пенсії, яку отримує українець, то 2/3 йде на забезпечення його життя в квартирі, решта йде на ліки і решта йде на харчування. Постає питання,
Ви піднімаєте зарплату на 500 гривень впродовж якогось часу, там за 3 роки. Пенсію піднімаєте. А яка девальвація йде гривні стосовно її купівельної спроможності? Катастрофічна. Поставте, це нормальні речі, зробити інфляцію в спосіб, який повністю відповідає купівельній спроможності гривні. Пане Олеже, я вам ще є долар що коштує відповісти? 30, 50. Я ж не буду перебувати, як пан Валерій мене перебив. Вибачте, і останнє я хочу сказати. Дивіться, ну, по-перше, не буде укладена угода з МВФ. Не буде ця. Не буде укладена угода по транзиту газу території України, звичайно, якщо президент, даруйте на слові, не скурвиться. Не продасть Україну з Пане Валерій, потрохами. давайте дамо слово пану Олегу, Тому прибуткової частини бюджету має бути немає. З вашою баланс. повагою, як депутата першого скликання, я вас не перебивав. Правильно? Це І дав висловитися другий раз. Ну, так Кажіть, чи ні? пане При Олеге. всій повазі, все ж таки депутат першого скликання. Але ж прошу повагою до мене, хоча я депутат 9-го скликання. Дуже дякую. Дивіться, якщо ми продовжимо далі, відносно подорожчання в будь-якій країні світу є інфляція. Так? Яка інфляція в Україні? Ви ж кажете, що кожен день зростають ціни. За скільки ви ж були, ви ж кажете, можете уходити кожен день там, до супермаркету. І кожен день зростають ціни. От скільки за день зросли ціни? Ви ж фіксуєте? Звичайно. Наскільки? Наскільки що? А дивлячись на що? От я вам скажу, я після електротравми поранення приймаю Ренітек і Конкор. Це препарат, який я приймаю впродовж 20 років. Да? Я купую це кожного місяця. От мій Ренітек за останній місяць зріс на 70 гривень. Іншого препарату він коштує? на сьогоднішній день десь близько 300. Отже, таким чином я не можу поміняти препарат. Якщо поміняю, просто помру. Валерій, я зрозумів, ми ж не про це. А чого ж не про це? Чи можете ви приймати препарат чи ні? Ну, це ж Чи про економіку? впливає на... Дивіться, якщо препарат, у нас в бюджеті пана Гончарука закладена додаткова закупівля ліків в 2 рази. Був мільярд, стане доступні. Яких? А ви знаєте їхню якість? Не знаєте. яка їхня? А от дивіться, в Україні згідно програми закупівлі ліків закуповуються, по-перше, не бренди, а генерики. Більше того, генерики, які не мають перекваліфікації Всесвітньої організації охорони здоров'я. От ви скажіть, якими ліками лікуються діабетики в Феофанії, які уряд ваш пропонує українцям? Що це за інсулін? Відповідно до ліків, у нас уряд наш. І ваш так само. Ні, це не мій уряд. Ваш так само, ви громадян України, це ви так само. І президент, кстати, теж ваш. Боже збав, я ніколи не вживаю 2 слова. Президент і Зеленський – це антагоністи. Як ви живете в цій країні? Дуже просто. Сподіваюся, що це швидко закінчиться. А якщо не закінчиться, ви емігруєте? Всьому є кінець. Ну, я розумію. Як довго ви плануєте чекати? Вам, я думаю, що до березня місяця. А якщо не буде, емігруєте? Буде. А якщо щось ми знову зустрінемося у студії, я, між іншим, маю політичний притулок в Великій Британії. Я мав отримати громадянство в 2005 році, але повернувся в Україну. Я маю статус зараз резидента. Я кожного дня можу отримати це громадянство в Великій Британії. Це по справі Бенгальця. Ви резидент Великої Британії? Тобто ви живете на 2 країни? Ні, я живу в цій країні, я громадянин. І вам Україна постільки, поскільки? У вас є запасний аеродром. У мене запасного аеродрому немає. Я в Україну повернувся. Але ви запасний аеродром з себе залишили? Ні, це не запасний. Я не можу звертатися до Великої Британії. Ви можете залишити. Чому ви мене звинувачуєте? Я ні в чому не звинувачую. Ну, так що ж ви мелите? Я повернувся в Україну. Правильно. Ну, так і все. Але запасний аеродром залишили? Це немає запасного аеродрому. Запасний аеродром для мене – це байкове кладбище. Ви ж резиденцію Я ще раз кажу, запасний аеродром, а я не можу відмовитись, тому що я Ні. Може. Ні, це конвенції, ні. Вони несуть за мене відповідальність. Ви можете відмовитись? Подати документи? Я не в Британії живу. Повертаючись до бюджету, тому бюджетом, який ви кажете, що це не бюджет, а якась там книга, чи як ви сказали? Книжка. Тетрадка. Бюджетом практично передбачено підвищення фінансування медицини, підвищення фінансування доріг. І планується дуже багато доріг зробити в цього року. Там фінансування на дороги десь 70 мільярдів. Якщо. Але треба розуміти, то, що ви кажете, що там підвищується, не підвищується. Цей уряд, добре, він не ваш. Він український. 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 Він всього працює 2-3 місяці. І ви хочете, щоб отак за день все змінилося? Він на сьогоднішній день вирішує ті питання, ті проблеми, які були накопичені за останні 5, 6, 10 років колишнім урядом. І урядами Гройсмана, і Порошенка, і Януковича, і так далі. І ви ж розумієте, як людина першого скликання, коли СРСР розпався, що за 1 місяць, 2 місяці це все не вирішиться.
І зараз вони працюють практично ж кожного дня, суботу і неділю. І роблять той бюджет, з яким ми будемо жити, який це все буде вирішувати. І будуть робитися і дороги, і школи. Зараз робиться перелік школ і лікарень, які повинні за цей рік зробити. У всій країні більш 100. Який уряд ще міг би такі собі плани взяти? За рік це зробити? Жодного. Ви пам'ятаєте хоч один? Стосовно чого? Стосовно урядів, які ухвалювали хороший бюджет, не було таких урядів. В Україні не було. І ваш не є такий. Тобто, зрозуміло, у вас в принципі всі бюджети українські за 30 років і уряди. Не державотворчі. І уряди Зрозуміло. Давайте поговоримо, що відбувалося ще в Верховній Раді. Ось народна депутатка від «Слуги народу» Анна Скороход звинуватила владу у затриманні її чоловіка. Мовляв, це відбулося через її політичну позицію. Давайте послухаємо її. Сьогодні за мої політичні вподобання, за мої політичні бачення і за те, що я не голосувала так, як мені вказувала фракція, за дорученням одного з замів адміністрації президента мого чоловіка було затримано незаконно. Підставою стали мої голосування в залі, відстоювання державної власності ГТС. Тиша в залі, будь ласка. А також червона кнопка проти земельного відкриття ринку землі. Пане Олег, як вам така заява вашої колежанки саме зі «Слуги народу»? Ну, не знаю, яка вона була ситуація, але я можу сказати про себе або колег, з якими розмовляю. На нас ніхто не тиснув і не погрожував за наше голосування. Будь-хто. Тому, може, в неї інша ситуація, там треба розбиратися, що там було. А ви не розбиралися? Вона ж ваш колега? Розбиратися в чому? Вона тільки сьогодні це заявила, і сьогодні було пленарне засідання. Ну, не було часу. У нас буде ще достатньо часу на наступному тижні, де розібратися, що сталося і в чому проблема. І я думаю, ми розберемося, і цієї проблеми більше не буде. Ну, звичайно, ви не член комітету, який буде вирішувати долю її. Це буде розмова на фракції. Досить відкрита і досить така коректна. Пане Валерій, як ви гадаєте, чому саме таке сталося сьогодні в Верховній Раді? Чи вже є у «Слузі народу» якісь свої розколи такі? Ну, мене це мало цікавить. В принципі, є у них розколи чи немає. Тут є більш важлива, скажімо так, голосова озвучена сутність партії «Слуги народу», їхньої фракції у Верховній Раді. Це реакція начальника цієї фракції Арахамія на виступ цієї депутатки. Давайте послухаємо, зараз. І потім зверну увагу на те, що він сказав. І послухаємо Арахамію, що він сказав. Якщо ви зараз зайдете в Google і в громадському шлюбі пана Скороход, чоловіка зараз загуглите просто, ви все зрозумієте. Ми, як політична партія, до цього не маємо жодного відношення. Ми самі зараз нема чого сказати, бо ми не знаємо, в чому справа. Але те, що пані Скороход неодноразово зверталась до народних депутатів і пропонувала їм грошову матеріальну допомогу, це є факт. Ось ми Це не ця Арахамію. я не цю мав на увазі, це маразм. Це коли він давав інтерв'ю журналістам на виході з зали Верховної Ради. Він сказав одну дуже важливу річ. Знаєте, буває таке, є латиною вислів «ляпсус лінгве». Ну, так в народі кажуть, що у п'яного, у розумного чи у тверезого на язиці, то у п'яного навпаки, що у тверезого на умі, то у п'яного на язиці. Вони оп'яніли від своєї влади, від можливостей, і він це висказав. Оцей «ляпсус лінгве», випадіння язика, якщо перевести з латини. Він сказав, що стосовно її перспективи, а вона не приносить жодної користі фракції. Отже, депутати Верховної Ради від «Слуги народу» – це не депутати народні України і народу. Це депутати фракції «Слуги народу». Оце є ключова фраза, яка сталася. Дивіться, коли... Пане Олеге, давайте, кажіть тепер ви. І це не має значення, і це не має значення оцеї депутатки, як її прізвище, що сталося з чоловіком. Це не має значення.
Це в принципі, да, от давайте абстрагуємо, автономізуємо цю баришню депутатку і те, що сказав Аркадій. Оце важливо. Так, пан Валерій, давайте Дивіться, послухаємо. я почув про користь і так далі. Коли пан Зеленський виграв і були парламентські вибори дострокові, партія «Слуга народу» йшла на ці вибори, і було зрозуміло, що перед партією і перед паном Зеленським стоїть досить важливе завдання і дуже важливий тягар по підняттю економіки України, по розбудові держави України після того, в якому стані вона залишилась на сьогоднішній день. І коли депутати йшли і були кандидатами до партії, вони повинні були і розуміли про те, що у них буде дуже багато роботи. І працювання в комітетах, і працювання в Верховній Раді, і підготовка законопроєктів в тому числі. Якщо ви подивитесь, то за 3 місяці Верховна Рада прийняла більше, ніж 70 законопроєктів, що до цього ніколи не було. І може пан Арахамія мав на увазі, що пані Скороход виключила з цього процесу і не надавала тої користі для партії, працюючи на них. І це зрозуміло її в стані. Може він висловився десь агресивно або емоційно, що його не красить як чоловіка. Але, скоріше за все, він мав на увазі це, її вклад в роботу в законопроекти. Але це для пані Скороход, в її випадку, не є, скажімо так, у неї є уважительна причина для цього. І яка? Ну, якщо чоловік? Ви не знаєте, ні, ну чому чоловік? При чому тут чоловік? Вона вагітна. Ну, ти все. А що вагітність хіба впливає на поведінкову реакцію людини? Ні, питання не поведінку, питання, чи вона готова фізично виконувати ту законодавчу роботу, законотворчу, яка від я неї вас хочу просить. уточнити, коли вона плакала, пам'ятаєте, в Верховній Раді, це ж ви виступали? Тобто, І ви ж сказали, що їй потрібно ще народжувати. ні, це не я. Не ви. Це не Тобто я. ваш колега з «Слуги народу» казав. Ну, а зараз її доля вирішується, буде вирішуватися, а ось президент Зеленський... Я вибачаюсь, про долю, я думаю, там все нормально, ми зберемося, переговоримо і вирішимо, і питання зніметься. Добре. А ось президент Зеленський подякував народним депутатам, які прийняли законопроєкт про обіг земель у першому читанні. Давайте послухаємо. Хочу подякувати кожному нашому депутатові «Слуги народу». Сьогодні була дуже важка робота. Ми сьогодні зробили, я думаю, навіть і я, і ви, ми зараз не уявляємо, що ви відмінили дійсно економічне рабство. Пан Валерій, як вам форма спілкування Зеленського, знаєте, така тиша, темряві? Ну, засади це ви сказали. Як вам взагалі така форма спілкування з українцями? Вона не гідна посади президента і звання президента. Це продовжується цей дурнуватий кіч, цей спектакль. Ну, блазень був, блазнень не є. Але стосовно цієї земельної реформи, я думаю, що буде. Давайте мати хоч якусь повагу до пана президента, Я не маю якого поваги. обрали 70%. Це моє право. Це моє право. Я розумію. Да. І тут немає поваги, це є кваліфікація. Він був блазнем і є блазнем. Тобто це є кваліфікація, це є медичний термін? Ви ж кваліфікуєте це? Ні, я не ставлю діагноз, слава Богу. Ви хочете, щоб я діагноз ще поставив, то я можу поставити діагноз. Недоумкуватість. Це те, що про українців сказав ваш начальник Коломойський, коли він почав говорити і вживати слово «дебіли». Отже, є інша тут позиція. Він вітав депутатів з ухваленням в першому читанні земельної реформи. Я думаю, що це запитання буде у вас, так? От дивіться, я завжди притримуюсь такої позиції, що будь-яке питання, будь-яка проблема, тим більше загальнодержавного значення, має вирішуватись професіоналами. От дивіться. А ви думаєте, «Слуги народу» мало професіоналів? Де? В обробітку землі? Жодного. От прийшли професіонали під Верховну Раду, ті, які працюють щодня. Це фермери, ті, які працюють давно. І вони всі були проти. Так кажіть, що у вас... Ну от я ж не хочу перебивати пана депутата. Ви кажіть, давайте. Першого скликання. Дивіться, в Україні нібито кажуть, що є право власності на землю. Його немає, бо українці не можуть не купити, не продати. Пан Валерій згодиться з цим. Там немає Це права питання власності. стоїть в Україні вже скоро 30 років. Так.
Згодні зі мною. І це питання треба вирішувати. Жодна партія, якщо ви подивитесь вчорашню трансляцію, Ми транслювали. І якщо ви нагадаєте собі, то практично не було жодної фракції, окрім фракції «Опозиційна платформа за життя», окрім них. Всі інші фракції казали, що так, займатися ринком землі потрібно, ми згодні, але їх не влаштовував механізм. Почекайте, але не механізми, але вони бояться електоральних ризиків. І вони хочуть далі заговорити цю тему, щоб кожного року продовжити моніторинг і не торкатися цього. Що зробив пан Зеленський? Він взяв на себе відповідальність. І він, тим, що ми проголосували в першому читанні законопроект про землю, він запропонував кожній фракції, що тепер дивіться, я взяв на відповідальність, це вже не ваша відповідальність, але сідайте разом з нами за стіл і давайте між читаннями робити той законопроект про землю, ту торгівлю землею, яка потрібна українцям, щоб вас захистила. Сідайте, ми готові, відкриті до переговорів. І ще до голосування він на фракції казав про те, що ми на сьогоднішній день не підтримуємо продаж землі іноземців. Цього немає. Всі інші умови ми готові розмовляти. І я думаю, що після цього читання всі інші фракції долучаться до цього питання. Так думаєте, що Ні, долучаться? звичайно, що ні. От дивіться, оскільки вони мають більшість і не потребують додаткових голосів, то якщо промоніторити оті всі купу тих законів, я вибачаюсь, яку ухвалила Верховна Рада. зразу. Якщо ви подивитесь, за останні 2-3 місяці всі голосування за проєкти в цілому, практично більшість законопроєктів приймалися 300 голосами. 300, тобто не тільки «Слуга народу» за це голосує. Ми приймаємо законопроекти, які підтримуються не тільки «Слугою народу», і ми не перетиснуємо Верховну Раду через коліно. Тому прохання не перекручувати. Політична проституція в нашому парламенті 9-го скликання, вона очевидна. Ну, давайте не Питання полягає тільки в одному, скільки грошей це коштує. Але подивіться, якщо промоніторити все законодавство, яке було ухвалено останнім часом, то, по суті, друге читання, текст майже один до одного співпадав з першим читанням. Жодна поправка не проходила. І ми це бачили, що по державному бюджету, що ми бачили по іншим законам. Тобто будь-які поправки, вони подавалися десятками, сотнями. Та? Вони всі не голосували. Валерій, це перше. Друге, дивіться, питання приватизації землі, питання Пане Валерій, щоб ви не перескочували, я зразу відповім на вашу тезу про те, що правки не голосуються. Буквально сьогодні, якщо ви подивитесь ще раз, було проголосовано те, що просили Асоціації міст городів, Асоціації міст України. Було проголосовано правка залишити акциз на містах, місцевих бюджетах. Ну як це не голосують? Набрало 275 голосів, а ви кажете, не голосують. Це одна поправка, яка абсолютно не міняє сутність цього закону. Отже, дивіться, перед тим, як зробити таку важку операцію, бо по суті, ввести ринок землі в Україні – це важка операція. Для того, щоб провести її, треба підготувати. Підготувати чим? По-перше, всі питання, які стосуються купівлі-продажу, закладання, спілкування з самою державою, яка тобі надає таке право і повинна його захищати, все зводиться інтегрально до судів. Судова система в Україні не є на боці громадянина, це очевидно для всіх. Перше, друге. Для того, щоб запустити ринок землі, треба ввести всі, так мовити, обслуговуючі інститути, які дозволять людині, що вирощувати, які дозволять зберігати, у нас немає бази зберігання. Третє, обробляти, щоб була продукція. І четверте, продавати. І саме головне, має бути утворений інститут земельного банку. От якщо це все зроблено, от тоді можна запроваджувати в повному обсязі поняття право власності на землю. Пане Олеге, цього немає? Поставили воза поперед коня. Я вибачаюся зразу ж. Ви кажете, що немає інфраструктури працювання з землею, зберігання, це говорять ті, хто обробляють, це говорять фермери. Напевно, останній раз дуже давно було за Києвом. Якщо ви вийдете за Київ, ви побачите, що практично у кожного більш-менш крупного фермера є своя база для зберігання, є свої елеватори, вони сьогодні небагато коштують. У нас в портах багато терміналів для зберігання. У нас це транспорт. Заїдьте, наприклад, у Фастів, ви це все побачите. 60 кілометрів від Києва. Ну, виїдьте хоч раз за Київ, подивіться. Хто володіє? Який начальник агрохолдингу? Фермери володіють. Це неправда, ні. Це коштує. Ну ви ж говорите неправду. Якщо люди приїжджають до Верховної Ради і говорять,
ФСБ, ті, які обробляють землю кожного дня. Люди добрі. Ми не можемо взяти 200 тисяч гектарів, тому що ми не обробимо це. А нашим хто 200 візьме? тисяч гектарів Правильно, треба поставити елеватор. правильно, візьмуть ті, які за кордоном, або через ваших олігархів, ті закуплять цю землю. Елеватори практично Ну, це безполезний розговор абсолютно. Пане Олег, Ми зараз в Google зайдемо, я вам покажу. Ну, в чому тоді питання? хто біля Верховної Можна вас Ради? взяти і поїхати. Ви бачили, що люди приходили і на тракторах приїжджали до Верховної Ради. Хто ці люди тоді, які Я працювали? приведу приклад. Ви знаєте, хто прийшов? Дивіться, я ж їх не питав. Я буквально за 2 Ви дні. не цікавились? Буквально за 2 дні до цього голосування до мене прийшли фермери з Фастовської, Сквирського району, Макарського, з моєго округу. І в нас була про це розмова. Що виявилося? Що, наприклад, є населений пункт, де населення 800 осіб. Там всю землю так чи інакше тримають 3 фермери місцеві. 3 фермера. Всього лише 3. А продати землю хоче 150-200 чоловік. Це по їхнім оцінкам. Ось, Валерій, І тобто 3 проти 150. Ну про що ми розмовляємо? Я їм кажу, хлопці, якщо ми не зробимо вільний ринок землі, рано чи пізно ці 150 людей, які не можуть отримати гроші, яких ви тримаєте в заручниках, вони вам спалять вашу хату. Воно вам потрібно? Пан Валерій, вам є що додати? Ні, я не збираюся реагувати на неправду. Те, що я сказав, я сказав. Отже, я ще раз повторюю, коли під Кабінет міністрів, під Верховну Раду приходять матері хворих дітей, коли приходять лікарі, коли приходять Академії наук, кажуть, люди добрі, ми гинемо. А в уряді сидять, на це не звертають увагу. Хто з них професіонал? Так і тут. Приїхали люди, які щодня, це ж не люди куплені. Ну, може, скаже там, хто там цей Богдан казав, що платили гроші, хто прийшов на Майдан. Може, і він скаже, що платили гроші тим, хто приїхав з цих фермерів. То хто розумніший? Депутати Верховної Ради чи оці фермери? Хто розумніший, хто більше на цьому знається? Я повторюю, ринок землі в Україні потрібен. Треба дійсно ввести інститут приватної власності на землю. Але для того, щоб це зробити, треба зробити оці передумови, про які сказав. Це цивілізований шлях, який проходила вся світова спільнота. Більше того, при царському кривавому режимі, коли після скасування цього рабства, як це воно називалося? Кріпацтво. Кріпацтво, да. Значить, перше, що було зроблено, це утворено земельний банк. Земельний банк – то той інститут, без якого не може функціонувати ринок землі. А я вам розповім, як це було, якщо ви не пам'ятаєте. У нас залишилася хвилиночка. Кажіть, пане Олег. Це була реформа 19 сторіччя, там 60-70 роки, по якому можна було продавати, купувати землю, але за згодою місцевої общини, громади. В результаті ці громади нікому не дозволили цього зробити. Вони забрали всю цю землю собі, а от ті фермери, які до мене приїхали, ми за 1,5 години розмови, я спитав, а які умови ринку вам потрібні? Знаєте, що вони відповіли? Вони розповіли про прямо ту саму історію. Ми хочемо, щоб держава викупила цю землю і віддала нам в керування. Вам нічого не нагадує? Отакі у нас фермери. Ось такий у нас був ефір. Олег Дунда, народний депутат фракції «Слуга народу», діючий депутат, і Валерій Івасюк, депутат першого скликання. Дякуємо, що були з нами. Далі ефір продовжують Прайм Скрипін. В гостях у нього Олексій Кучеренко, народний депутат, фракція «Батьківщина». Залишайтесь з нами. Как складывались отношения Мухаммеда Герая с польским королем Сигизмундом? Почему этот прочный союз был нарушен и доведен до военного конфликта, апогеем которого стала битва под Сокалем? И кто встал на защиту общих интересов Кракова и Киркьера? Нельзя сказать, что назревший конфликт с польским королем возник только из-за колги Ахмеда Герая. Нет, его сумел уладить уже новый колга Бахадир Герай. К тому же Сигизмунд был потенциальным союзником Мухаммеда в борьбе с московским княжеством. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гераев». В эту субботу, 16 ноября в 17:35 на телеканале АТР. Мухаммед Герай I. Собиратель земель. Часть 3.
Залізна завіса, два світи і боротьба за правду. Фактичність, теорія медіа та об'єктивність журналістики. Пропаганда Суркова. Як народилася кремлівська фабрика фейків. Семантична війна, конспірологія чи реальність. Дивіться у документальному фільмі «Фейк Ньюз» у суботу та неділю о 15:40 за Києвом і 16:40 за Кримом на телеканалі АТR. Enfes, Qırım Tatar qavesi. П'ятниця, 15 листопада, 2094-й день окупації Криму Росією. В ефірі інформаційний випуск «Заман». Я Тарас Кобзар. Вітаю вас. Кримська резолюція. Комітет ООН підтримав документ, що засуджує свавілля окупантів на анексованому півострові. Як і торік, резолюцію підтримало 67 країн, поміж яких традиційно США, Канада і держави Євросоюзу. А от тих, хто був проти, поменшало. Хто вийшов із табору поплічників Кремля, дивіться далі. Четвертий рік поспіль в цей час в стінах Третього комітету ООН говорять про Крим. Росії щоразу вказують на наслідки її окупаційної політики. І щоразу вона все ігнорує. Мені шкода, що через 12 місяців після розгляду останньої резолюції в Третьому комітеті я мушу повторювати про зловживання, вбивства, тортури, сексуальне насилля, арешти, насильницькі зникнення, переслідування журналістів і правозахисників. Ба більше, ситуація на півострові з кожним роком тільки погіршується. Кількість рейдів, спрямованих проти кримських татар, виросла вдвічі, порівняно з аналогічним періодом минулого року, і в 5 разів порівняно з першим місяцем 2016-го. Незгодних з режимом залякують і шантажують, змушують тікати з півострова. Натомість окупований Крим перетворюють на військову базу і зумисно заселяють його росіянами. За 4 роки їх сюди переїхало 140 тисяч. Неприпустимо насильницьким шляхом змінювати демографічну ситуацію. Росія сприяє тому, щоб її громадяни переїздили на півострів. А це явне порушення Женевських конвенцій і очевидна спроба змінити демографічну структуру Криму. Це вперше в резолюції ООН згадують про зміну демографії Криму, а ще засуджують те, як Росія розвішує ярлики «терорист» на всіх, хто виступає проти окупації. Країни вимагають відпустити політичних бранців. У відповідь кремлівська делегація вдається вже до звичних для себе аргументів – брехні та агресії. Я не буду комментировать бред о якобы имеющих место массовых нарушениях прав человека в Крыму, который наши украинские коллеги включили в этот проект. У своїй заяві він назвав доповідь генсека з даного питання бредом. Мушу сказати, що це крайній прояв неповаги до нашої організації і особисто до генерального секретаря. Цього разу співавторами резолюції стали 4 десятки країн. Зрештою, підтримали її 67, як і торік. Проти проголосували 23 держави. Минулого разу таких було 26. Табір російських поплічників покинули Болівія, Узбекистан і Південно-Африканська Республіка. Тепер до кінця року оновлену резолюцію щодо порушень прав людини в анексованому Криму має проголосувати Генеральна асамблея ООН. В подальшому документ стане для України ще одним інструментом тиску на Росію в міжнародному судах. Анна Макаренко, Заман, АТР. Південний військовий суд у Ростові-на-Дону розглядає по суті справу про так званий тероризм другої Бахчисарайської групи. На лаві підсудних 8 фігурантів: Марлена Санов, Мемет Білялов, Сервер Мустафаєв, Ернес Аметов, Сервер Зекіряєв, Едем Смаїлов, Сейран Селієв та Тімур Ібрагімов. На засідання суду підтримати незаконно загратованих кримчан приїхали близько сотні осіб, зокрема дружини й діти ув'язнених. На засіданні вони вдягли футболки з зображенням своїх рідних. Усім фігурантам справи
закидають причетність до забороненої в Росії організації Хізбут Тахрір. Адвокати ж наполягають, протягом всього слідства жодного доказу про вини підсудних представлено не було. Захисники кримчан також просили про відвід головуючого судді, але це клопотання не задовольнили. Водночас пристало на те, щоб дружин та матерів загратованих зарахували до захисників. За ґратами, нагадаю, Сейран Салієв, Марлен Асанов, Тимур Ібрагімов, Сервєр Зікіряєв, Мемет Білялов та Ернес Аметов перебувають вже 2 роки. Судове засідання ще триває. Подробиці в наступних випусках «Заман». Тюрми мало, відправили у карцер. Емір Усеїна Куку запроторили в камеру особливо суворого режиму за те, що проспав побудку. Він не вийшов на щоденний вечірній розрахунок в'язнів і тепер має відбути 15-денне покарання у карцері. Емір Усеїн Куку засуджений до 12 років за ґратами в справі Хізбут Тахрір. Колонію суворого режиму окупаційна влада йому призначила за кримсько-татарське походження та мусульманське віросповідання. Міжнародна правова організація Amnesty International визнає його в'язнем сумління. Європейський суд закликає Росію негайно звільнити незаконно ув'язнених громадян України, які проходять у надуманій справі ялтинської групи Хізбут Тахрір. Європейський Союз не визнає ні російського законодавства у Криму і Севастополі, ні етапування кримчан у суди в Росії. ЄС очікує, що Росія скасує ці рішення і негайно звільнить усіх незаконно затриманих українців. Невідкладної медичної допомоги потребують 4 кримських татарина, які знаходяться в полоні окупантів. Щодо її надання, уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова відповіді не отримала. Також Денісова повідомила, в тій чи іншій мірі медичної допомоги потребують всі політв'язні, які перебувають за ґратами в Росії та окупованому Криму. Це стосується і 17 умовно достроково звільнених, як то кримський журналіст Микола Семена. Він засуджений на 2,5 роки з відстрочкою на 3 роки приведення покарання у виконання. Йому заборонено займатися журналістською діяльністю. Так от, він потребує медичної допомоги, обстеження серця і спини. Скільки разів ми клопотали перед РФ, щоб йому забезпечили право на вільне переміщення. Але поки у нас не вийшло. Він знаходиться в Криму, і ми не можемо йому допомогти. Рівно опівдні відновили роботу 2 пункти пропуску на адмінмежі з окупованим Кримом – Каланчак та Чонгар. Про їх нове облаштування у владних коридорах говорили кілька років. На обох КПВВ є центр надання адміністративних послуг, автовокзал, кімната матері і дитини та медпункт. На реконструкцію 2 пропускних пунктів держава витратила близько 200 мільйонів гривень. Однак чиновники підкреслюють, облаштовують все-таки тимчасові будівлі. Крим повернеться в Україну і межі з материком будуть непотрібні. Пренебрегать нормальными условиями прохождения этой админ-границы как бы тоже нельзя. Это действует психологически. Я сам неоднократно пересекал КПВВ, все 3, и поэтому я это очень хорошо знаю, когда ты сталкиваешься банально просто с какими-то ненормальными условиями. Это очень угнетающе действует. И поэтому, естественно, здесь нужно и улучшать условия, и улучшать работу тех служб, которые там находятся. -2 в монобільшості. Депутатів Антона Полякова та Ганну Скороход виключили з фракції «Слуга народу». Офіційна причина – порушення домовленостей про спільну позицію у владній фракції. Зокрема, не голосування за чутливі для фракції закони. Самі нардепи кажуть, їм навіть погрожували за їхню особисту позицію, а Ганна Скороход закидає своїй фракції роздачу грошей в конвертах по $5000. У нас же там шли угрозы, что вот будут зачистки, еще пара 15 человек, насколько я знаю, Давид Арахамия вчера заявил. А от меня, вы знаете, смотря на всю эту вообще ситуацию, у меня постает вопрос, а может это Давида Арахамию надо исключить за то, что он вообще не умеет управлять фракцией, и то, что они устраивают во фракции, это полный балаган. Если фракция выносит свои решения единогласно, то, наверное, это должны решать не 5, не 7, не 6, не 10 человек. Що стосується принципових питань, це якраз на то вони так і називаються принципові. Тому що ти можеш там підтримати 10 якихось дрібних, але принципове питання, яке визначає дійсно політику в країні, майбутнє країни,
це якраз те, що тут ти маєш вирішувати. Або ти підтримуєш таку політику, або не підтримуєш. Якщо ти не підтримуєш таку політику, то нащо тоді ти в цій фракції? Це було зроблено у зв'язку з систематичною непідтримкою наших законодавчих ініціатив. Ганна Скороход напередодні з трибуни звинуватила всю фракцію у репресіях. Заявила, що нібито через те, що вона не голосувала за деякі законопроекти, зокрема про ринок землі, затримали її чоловіка Олексія Алякіна. Потім нас будуть ламати через коліно. Майстер-класи кримсько-татарської кухні запровадили в Генічеському професійному училищі. Окрім учнів, їх можуть відвідувати й дорослі мешканці міста. Чебуреки, манти та плов після моря – основна приваба для заїжджих гостей. І туристи хочуть чогось незвичайного. Більшість кафе та ресторанчиків мають у меню саме кримсько-татарські смаколики. Бачимо, як юшка тече з нашого гарбуза. Потім віджатий гарбуз ми рівномірно розподіляємо рівномірним шаром на наше тісто. Під руками Ельміри Шамратівни все просто – мука, вода, сіль, цукор. Ну і дуже багато начинки – гарбузової з горіхами. Від запаху майбутньої страви вже паморочиться в голові школярів. Ну і трохи від страху. Чи вийшло? Ви кожен отримали свою страву, яку ви готували особисто. А зараз ви її поріжте і, будь ласка, продегустуйте. На столі бурма або крученик – кримськотатарський гарбузовий пиріг. Він сьогодні і предмет дослідження, і винагорода за труди. Простий на вигляд, але приправлений секретами. Тісто має бути якнайтоншим, начинка сонячна, соковита і пахуща. Її кримські татари особливо полюбляють в Навруз-Байрам – свято весни і сонця. Це кримсько-татарська страва. Дуже цікаво було навчитися тісто робити. Начинка дуже цікава, тиквена. Наталка – студентка Генічеського ПТУ, яка запровадила в себе майстер-класи із кримськотатарської кухні. Викладачі тепер гадають, до чого більше охочих – поласувати чебуреками, мантами, ханумою чи навчитися всю цю смакоту робити власними руками. Дуже люблю королівську самсу, тандирну самсу, плов. Ну, ще багато чого. Половина населення Генічеського району – кримські татари. Тут їхні національні страви чи не в кожному домі чи кафе. Запах печеного, тушеного та смаженого на вогні у приморському місті – не тільки данина традиційній кухні, але й чисто комерційний інтерес. Кримсько-татарська кухня должна бути не тільки знати кримські татари, но и также все жители нашего Генического района, а также отдыхающие, которые приезжают на базы отдыха Арабатской стрелки. З понад 300 учнів училища – 6 десятків дітей з кримськотатарських родин. Раніше саме сюди спеціально приїжджали навіть із Криму, аби навчитися куховарити. Окупація сильно насолила у стосунках між регіонами, але національні традиції не знають ні кордонів, ні заборон. Я хочу порізати, щоб діти всі спробували. Ріана Алієва, Заман, АТР. Це все, чим встигаю поділитись на цю мить. Більше інформації менш ніж за годину розповість Шевкет Наматулаєв. Ефір телеканалу АТР продовжить програма «Бугунь» з Катериною Вишневською. Завжди актуальні новини ви знайдете на сайті ATR.ua. А дякуємо вам за довіру і побачимось. Залізна завіса. Два світи і боротьба за правду. Фактичність, теорія медіа та об'єктивність журналістики. Пропаганда Суркова. Як народилася кремлівська фабрика фейків. Семантична війна. Конспірологія чи реальність. Дивіться у документальному фільмі «Фейк Ньюз» у суботу та неділю о 15:40 за Києвом і 16:40 за Кримом на телеканалі АТР. Как складывались отношения Мухаммеда Герая с польским королем Сигизмундом? Почему этот прочный союз был нарушен и доведен до военного конфликта, апогеем которого стала битва под Сокалем? И кто встал на защиту общих интересов Кракова и Киркьера? Нельзя сказать, что назревший конфликт с польским королем возник только из-за колги Ахмеда Герая. Нет, его сумел уладить уже новый колга Бахадир Герай. К тому же Сигизмунд был потенциальным союзником Мухаммеда в борьбе с московским княжеством.
Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гераев». В эту субботу, 16 ноября в 17:35 на телеканале АТР. Мухаммед Герай I. Собиратель земель. Часть 3. 14 ноября 1989 года Верховный Совет СССР принял декларацию о признании незаконными и преступными репрессивных актов против народов, подвергшихся насильственному переселению, и обеспечении их прав. Этот документ предусматривал полную политическую реабилитацию крымско-татарского народа. Несмотря на позитивные решения, закладывавшие начало процессу восстановления прав репрессированного народа, острой оставалась земельная проблема в Крыму. Получение даже небольшого участка земли для крымских татар было сродни подвигу. В это же время крымскими властями велась, по словам Мустафы Джемилева, лихорадочная раздача земельных участков под дачи и огороды русскоязычному населению. Крымские татары. Год 1990. Часть 1. В программе «Тарик Садасы» с Гульнарой Бекировой. Смотрите в субботу, 16 ноября в 17:30 по Киеву и в 18:30 по Крыму на телеканале АТР. В 1996 senesi Milli Mektep açtık ve Milli Mektep'te aman 19 yıl müdürlük ettim. Tabii ki biz anlaydık, bizim anamız sade bir kadın değil ve biz gurur duyarız, bizim anamız öyle insan. Kırım Tatarı olarak her bir ana baba aslında balasına, milli sınıfka balasını berse, ballar bahçesinde milli grupaga berse, milli mektepke berse, demek olar ballarına baxt geleceğini bağışlayırlar. Aslında bizim ballarımız başkaca özlerini hissederler. Onlar mektepten çıkanda duyarlar ve bilirler, onlar bu toprağın sahipleri. Milli şuur şekillendirirsek biz ballarga, demek onlar endi düşünürler, fikir ederler. Onların her şeyi milletle bağlı, onların her şeyi vatanımızla bağlı, onlar her şeyini tarihke bakarlar, bilirler. Bu büyük kıymet kesip dep sayam. En mühimi birinciden insan olmak, demek merhametli, saygı, hürmet etmek büyüklerine ve elbette milli duygular aşılamak üstünde çalışamız. Bugün gördüğünüz gibi biz eski Kırım şehrindemiz. Aynımında Milli Mektep'nin açılımında büyük hissesini koşan ve ilk günlerinden müdürlük vazifesini eda etken Ayşe Hanım Çabanova bugün bizlerini evine davet etti. Gittik. Продовження програми з відомим мультиінструменталістом та засновником гурту «Йогурт» Кирилом Бородіним в ефірі програми «Дженли Студіо» ви побачите цієї неділі за київським часом о 18:30, за кримським о 19:30 в ефірі телеканалу АТР. Enfes, Kırım Tatar kahvesi. Kırım'ны yaşatkan halktır. Kırım Umum Millet gazeti her bir ailenin milli timsalidir. Kırım millet, vatan devletimizni beraberlikte kurayık. Kırım gazetine abone olmağa aşıqınız. Yarım yıllık abone fiyatı 581 ruble 10 kopek. Abone indeksi 61059. Bir yıllık abone fiyatı 1162 ruble 29 kopek. Abone indeksi 61060. Kırım'ны almaq, okumaq, vatanға sevgi aşılamaq.
Ey vatandaş, ateşke kır, hazır ol sen yanmağa. Vatan için can vermesen, ne için geldin dünyaya? Güzel Kırım toprağında ecdadının kanı var. Her bir terek yaprağında milletinin canı var. Kerek olsa fırtınaday atıl düşman üstüne. Göster ona asırlarla toplangan bar küçümünü. Yenmegence omur billah kureş kene ve kene. Al dediler al almagan intikam ve uçumuna. Sen milletsin bir vakitlar Moskvada at oynatkan. Aciz kalgan getmanlarga yardım kolu uzatkan. Bugün ne için andamında korkup pısıp yüresin. Öz yurtunda suçlu gibi boynun kısıp yüresin. Розпочинаємо інформаційний день на ТР. Естафету від моїх колег приймаю я, Катерина Вишневська. Найближчі 3 години будемо слідкувати за тим, що відбувається у Верховній Раді, говорити про найважливіші та найактуальніші події, розбирати їх з найкращими експертами. Тож робіть АТР гучніше. Ми починаємо. Перше, в Раді 9-го скликання фракція «Слуга народу» виключила 2 нардепів. Чи буде нормандська зустріч? Путін, зрештою, розповів про свою позицію. Комітет ООН оновив резолюцію щодо Криму. Які головні тези документу? Вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру. Дякую, що обрали АТР. Катерина Вишневська разом із вами задля обговорення найгарячіших тем. І я вітаю у нашій студії Кирила Сазонова, політолога. Добрий день. Добрий день. Розпочнемо з Верховної Ради. Дуже насичений сьогодні також там був день. Наша кореспондентка Мілена Медій від самого ранку слідкує за роботою парламенту, за народними депутатами. Скоро ми її почуємо. А зараз давайте послухаємо народних депутатів Анну Скороход та Антона Полякова. Їх виключили з фракції «Слуга народу». І от як вони це пояснили. Никаких доказательств, никаких фактов подтвержденных по поводу моих прогулов, моих голосований не в соответствии с фракцией, никакой сравнительной таблицы с другими депутатами не было предоставлено. Да, в некоторых вопросах я занял принципиальную позицию, она связана с тем, что я получаю фидбэк от округа, от людей, от моих избирателей. И мне туда возвращаться, и мне там жить, и там моя семья. И если люди против, они меня выбрали. Смотря на всю эту вообще ситуацию, у меня постает вопрос, а может это Давида Арахамию надо исключить за то, что он вообще не умеет управлять фракцией, и то, что они устраивают во фракции, это полный балаган. Если фракция выносит свои решения единогласно, то, наверное, это должны решать не 5, не 7, не 6, не 10 человек. Я теперь враг партии, враг фракции вообще. Голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія розповів, чому виключили з фракції Скороход та Полякова, і додав, що це не за політичні позиції. Вони порушили кодекси поведінки внутрі фракції. У нас ніколи не буде такого, щоб ми когось карали за інакомислення. За що ви караєте? Це не про те. Там багато, слухайте, там є багато внутрішніх етичних питань, за які це було. Ще раз, за інакомислення в нашій партії і фракції вам підтвердять кожен, крім тих, кого виключили, тому що вони ображені. Нас нікого ніколи не карали і не будуть карати, поки я займаю позицію керівника фракції. Так, Кирило, що думаєте, як ставитесь до того, що відбулося вже у «Слузі народу»? Я, честно говоря, совершенно не знаю Полякова. Я не знаю, с чем связана его история. Может, он выполнял волю партии вяло, без огонька, неискренне. Его обвиняют в прогулах, в чем-то еще, в не тех голосованиях. А с Анной Скороход история вообще замечательная. Она голосует против введения рынка земли, не воздерживается от голосования, именно голосует против. То есть принципиально показывает свою оппозиционность к фракции и к требованиям президента и главы Кабмина.
На следующий день задерживают ее мужа по российскому запросу. Я не знаю, какие грехи у ее мужа, но такие совпадения по времени, это, конечно, выглядят странно. Она делает заявление о политических репрессиях, о мести и одновременно заявляет на камеры прямо сегодня с утра о том, что во фракции люди получают зарплату $5000 в конвертиках. Ну, это, наверное, рядовые депутаты, потому что регионалы, наверное, плакали и смеялись, говоря, вот не тот депутат пошел, мелковат. Какие претензии от Арахамии мы слышали? Что он говорит, что она, дескать, постоянно голосует не как хочет фракция, ей говорят, она не слушает. Ну, проблемы фракционной дисциплины оставим Арахамии, его, ладно, его проблемы. Интересно, он вовремя подключил Андрея Геруса, главу топливно-энергетического комитета, который обвинил Анну, я так понял, в том, что она лоббировала интересы «Газпрома». Ну так, там на Санта-Барбара можно ну, писать. там интересная ситуация, потому что «Газпром» по-прежнему не поставляет газ в Украину. Не знаю, что она там лоббировала, да не вылоббировала. А Герус пролоббировал поправку. И мы покупаем электроэнергию в России. Европа в шоке. У нас уже станции снижают мощность, мы теряем налоги, теряем пополнение в бюджет, скоро начнем терять рабочие места. Так кто что лоббирует? Герус сам лоббист, и он же обвиняет в этом Анну. То есть, парадокс. Хто громче всього кричить «Держи вора». Так, втім, чи коректно вже зараз називати монобільшість монобільшістю після таких випадків і таких виключень? У них осталось 252 депутата. Если они будут принципиальными и будут действительно, как говорит Поляков, выгонять кнопкодавов, выгонять прогульщиков, а там наш выдатный спортсмен, которым я восхищаюсь как спортсменом, он практически очень много прогуливает. Если не будут выгонять лоббистов российских, будем последовательным, тогда Геруса надо из фракции выводить сразу, то да, потому что Еременко тоже скорее позор фракции. На самом деле они требуют только преданности. Еременко голосует как надо, все. Анна проголосовала против, ее выгнали. Ірина Верещук... От давайте зараз послухаємо Ірину Верещук. Да. Вона склала сьогодні повноваження представника уряду у Верховній Раді. І давайте послухаємо її пряму мову, як вона це пояснила і аргументувала. Щодо мене, на сьогодні мені була назначена зустріч на 9 годину ранку у приміщенні Кабінету міністрів на 7-му поверсі в кабінеті у прем'єра. Я пробула, як і домовлялись, однак прем'єра не було. Мені пояснили, що він чомусь не зможе зі мною зустрітись, бо перебуває у Верховній Раді. Я вважаю це виявом неповаги, але тим не менше, хай буде як буде і залишається на совісті прем'єра. Я готова зустрітись і ще раз обговорити усі дражливі моменти нашої співпраці. От така ситуація з Іриною Верещук. І, до речі, вона теж не підтримала у першому читанні відкриття ринку землі. Не-не-не, там история замечательная. Она вышла утром в кулуары уже, по-моему, часов в 11. И я это видел вот этими своими глазами, как она сказала журналистам, что закон, конечно, сырой. В законе куча пробоев, это, кстати, чистая правда, закон ужасный, но нужный. И она говорит, есть позиция президента, есть позиция уряда, надо все-таки лупать всю скалу. И давайте проголосуем все-таки за этот закон, его надо принимать. Журналисты спросили, ви особисто голосувати будете? А вона каже, я утримаюсь. Но с ней провели, видно, работу, поэтому проголосовала она как миленькая за этот закон. Но ее, видимо, в Кабмине почесали в голове, говорят, это представитель Кабмина в Верховной Раде, который отказывается голосовать за законопроект Кабмина, говорит, я воздержусь, законопроект сырой. Это что, мы, получается, криворукие, не можем написать нормальный законопроект, и это наш представитель. И ее, конечно, сразу с этой должности убрали. Пусть скажет спасибо, что как Анну Сторожук не выгнали Скороход. Как Анну Скороход не исключили из фракции. До речі, щодо цих виключень, на вашу думку, це що, розвал чи все-таки очищення фракції? Это попытка удержать. Раскол там есть давно, там уже несколько групп. Работает группа Коломойского, так называемая, группа Зеленского, квартальцев, родные, близкие, друзья, одноклассники, партнеры по качалке, партнеры по рыбалке, с кем когда-то отдыхали в Египте вместе, там вот эта группа. Группа, ориентированная на Разумкова. Есть группа так называемых «соросятых», ласково называют. Это те, кто работает на транснациональные корпорации, бывшие грантоеды и прочее. То есть групп очень много, и они существуют, и между ними нет взаимопонимания. Мы видели это по ряду голосований на комитетах. І фракцію пытаются сцементировать репресіями. Тобто ти можеш мати будь-яке мнение. Так, трошки згодом про це поговоримо. Мілена Амедій, наша кореспондентка, яка від самого ранку перебуває в Верховній Раді, слідкує за роботою парламенту та за депутатами, зараз з нами наживо. Мілено, вітаю. Розкажи, будь ласка, як сьогодні у Верховній Раді, яка там атмосфера, які новини і що обговорюють у кулуарах?
Салям алейкум, Катерино. От не дивлячись на те, що п'ятниця вважається досить таки легким днем у Раді, тому що звітує уряд, і потім засідання тривають до 14-ї години, ранковий досі продовжується і триватиме аж до 16-ї години. От таке рішення прийняли наші депутати. Сказали, що багато питань ще треба вирішити. І потім вже ж 2 тижні вони будуть працювати у округах, і через це хочуть вже з завершеними справами піти туди, поїхати точніше на роботу. Відмінили через це навіть засідання комітетів, тож вже прийняли законопроекти щодо роботи ДБР, а також щодо обігу етилового спирту. Засідання триває, і ми за цим слідкуємо дуже пильно. Про всі деталі я вже згодом вам розкажу. Багато що є, насправді, дуже цікавого, але потім. Дякую. Мілена Медій, наша кореспондентка, слідкує за роботою Верховної Ради. Там продовжили ранкове засідання, воно триває, депутати ухвалюють законопроекти, тобто турборежим знову увімкнено. Чому? Милена заинтриговала так много интересного, но я расскажу потом. Вот. Действительно, просто не закончили. С помощью репрессий эту фракцию пытаются удержать вместе. То есть думай, что хочешь, но голосуй, как скажут. Кто против, кто недоволен. Исключение из фракции, преследование уголовное родных и близких. Любые расправы. Наверное, проблемы по бизнесу могут возникнуть. Там еще какие-то. Зарплату в конверте уменьшат. Или вообще задержат, или вообще не дадут. И вот параллельно идет процесс давления на медиа. Как мы видим, на журналистов. То есть министр Бородянский, Александр Ткаченко, глава комитета. Закон хотят принять... Голова комитета Шуфрич с питань свободы слова. Он глава не свободы слова, а информационной какой-то политики. Вот. Ответственность вплоть до уголовной, как сказал министр Бородянский, за манипулирование общественным мнением. То есть, условно говоря, если журналист сообщил не только новость, но и высказал свое мнение, или гость в студии, наверное, тоже попадает, то это уже манипулирование общественным мнением. Если это на пользу правящей группе, на пользу власти, то он молодец. Если не на пользу, критика, значит его надо посадить в тюрьму. То есть напоминает мне немножко российские лекала, как там срок за репост. Ну, бачите, тут ще така ситуація, бо ми бачимо, що під брендом «Слуга народу» зайшли люди, про які зараз починають з'ясовуватися такі деталі і подробиці цікаві. І тут, по-перше, взагалі виникає питання, яким чином вони були відібрані, зокрема і мажоритарники, а з другого боку, чи дійсно чесно з їхнього боку йти всупереч фракції, відстоювати якісь власні позиції? Не, понабирали действительно такое ощущение, что по объявлению. Вот там, как сам квартал шутит, пародируя Зеленского, что нужны еще люди в список. Посмотри, у меня в Твиттере были какие-то подписчики. Вот. То есть, набрали, кого набрали, то и получили. То есть, я, допустим, помню, что массовое было бегство из Батьковщины в партию регионов в свое время, когда Янукович стал президентом. Тоже понабирали не очень-то серьезных людей. Я не видел беглецов там от националистов и от коммунистов в другие фракции. Это редкость. Так что все зависит от того, каких людей вы подбираете. Вопросы в данном случае не к нам, а к тем, кто проводил этот отбор. Какие-то критерии у них были, они же говорили, что людей подбирают очень тщательно. И сейчас мы видим, что люди не голосуют. Вибачте, вас перерву зараз, бо Антон Поляков, народний депутат, з нами на прямому зв'язку від фракції «Слуги народу», бо, оскільки на мені відомо, спікер ще не оголошував про виключення. Антон, розкажіть, будь ласка, докладніше, за що вас виключили з фракції, якісь були розмови чи не були, і що плануєте зараз робити надалі? Дуже погано чутно, у нас просто зараз засідання. Я розчув тільки останні питання, що планую робити зараз. В принципі, це те, що і робив. Працювати на людей, працювати на виборців, працювати в інтересах країни. Мою присягу давали народу України, а не Арахамі чи Богдан. Будь ласка, повторіть перше питання. Чому вас виключили з фракції і чи були у вас якісь розмови з керівництвом перед тим, як це рішення, власне, було ухвалене? Дивіться, мені самому не зрозуміло, за що саме мені виключили з фракції, тому що Арахамія пояснював тим, що у мене є прогули, я не голосую так, як фракція, і на що я сказав, що давайте зробіть порівняльну таблицю голосувань всіх депутатів, щоб всі побачили, хто я голосую, тому що я не тільки
тільки у деяких випадках, скажімо так, проявляв свою принципову позицію. В інших випадках я підтримував повністю лінію партії і лінію фракції. Це по-перше. По-друге, за що мене можна взагалі за якісь прогули казати, якщо у мене 100% відвідування до сьогоднішнього дня було засідання. Сьогодні просто мені журналісти затримали в проході, тому я не зміг зареєструватися вчасно вранці. Навіть коли в мене було навчання в університеті, у мене був учбова була відпустка, але я все одно після пар їздив з одного берега на інший, через пробки їздив на засідання і намагався підтримувати фракцію партію. Після опроверження цих фактів Арахамія сказав, що є ще етична сторона. Яка етична, я не зрозумів, тому що у нас є люди, які прямо в залі знімають по телефону проституток, є кнопкодави, є ті, що там домовляються з якимись прокурорами, переписуються. Нікого з них не виключили. А мене за що виключають? За що він сказав, що в мене є телеграм-канал, в якому я дуже відверто пишу. Я йому відповів, що телеграм-канали відверті і більш гострі, дійсні, може ми їх виключимо, але Арахамія не поставив цього питання на голосування. Дякую. Антон Поляков, народний депутат, якого сьогодні виключили з фракції «Слуга народу», був з нами наживо, ну і, власне, пояснив, чому було ухвалене таке рішення. Що думаєте про його аргументацію? Чи є тут дійсно правда в його словах, що людина каже, що не прогулювала, а йому аргументують, що за прогули його викинули? Есть этическая сторона, как сказал Арахамия. Это, в принципе, то, о чем мы говорили, что Анна проголосовала не в такт. Поляков что-то тоже, видно, не то сделал, голосовал, видно, то, как он говорит, в интересах округа. Один заказывает проституток с телефона в Верховной Раде, другой решает вопрос по сахару с генпрокурором, третий еще что-то, четвертый, пятый, столько историй замечательных. Но их никто не трогает, потому что они голосуют, как скажут. То есть мне кажется, что вот во фракции «Слуга народа» такие правила. Ты должен быть дисциплинированным солдатом партии, как партии регионов. И если ты правильно голосуешь и отстаиваешь партийную линию, то дальше все. Воруй, убивай, занимайся любовью с гусями, делай, что хочешь, никто тебе слова не скажет. Ну, як це? Ну, я на самом деле видел, такое же было в партии регионов. Ты можешь развлекаться как хочешь, но ты должен... Такое же было у коммунистов еще при Советском Союзе. Там продать все можно, кроме Родины и партии. От. Ну, а взагалі, якщо дійсно говорити про монобільшість, це величезна фракція, це купа людей, 2,5 сотні. Чи тут може бути таке, що вони будуть всі як один мати одну позицію, всі як один підтримувати саме у такому вигляді законопроекти, наприклад, чи все-таки будемо реалістами і подумаємо про те, що це, ну, власне, дуже малоимоверна такая ситуация? Конечно, не могут они иметь единое мнение. То есть даже для сферических кур в вакууме, то есть вот для депутатов идеальных в идеальном мире, есть отдельные взгляды, отдельные позиции, и некоторые позиции принципиально могут расходиться. Но мы живем в реальном мире, как вы сказали, здесь есть еще и деньги. И многие понимают, что деньги на дороге не валяются, они столько никогда не видели, а каденция одна, и во вторую можно не попасть. И поэтому приходится депутатам, конечно, платить. Почему этим заявлением про конверты совершенно не удивлен, так было всегда, как ты иначе удержишь людей, которых купит кто-то другой. А за 4 года можно заработать очень и очень много, голосуя за чьи-то интересы, а не по указке фракции. Так що, да. До речі, щодо конвертів, вчора Давид Арахамія також звинуватив у свою чергу Анну Скороход, що вона теж пропонувала депутатам гроші. Але тут виникає яке питання, чому до правоохоронних органів не надходять заяви і вони не перевіряють ці факти? Ну, тебе ж ніхто не дав по голові, не сорвав шапку, не сломав руку, не витащив кошелек з кармана. Але це корупція в найвищому К тебе пришли и предложили деньги. Хорошие люди. Это в свое время так шутили про милицию, что так ты бегаешь и ищешь, где заработать, а в милиции ты просто сидишь на месте или в прокуратуре, и деньги к тебе приносят сами. Так и народный депутат. Ты просто приходишь в Раду, а деньги тебе уже приносят. Я не знаю, кто и за что, но ходят люди, конечно, это повелось еще, наверное, с парламента первого созыва. Перервемося трошки. У кулуарах Верховної Ради Юлія Тимошенко спілкується з журналістами. Давайте послухаємо лідерку «Батьківщини». Затверджено законопроект у першому читанні.
Да, сьогодні ще один скандал відбувся в Верховній Раді. Причому скандал ціною в мільярдні статки нашої країни. Тобто, насправді, ви знаєте, що 2 тижні тому в цьому залі був проголосований закон про захист нашої газотранспортної системи, наших газових сховищ, а також лінії електропередач магістральних, що не можна їх не приватизовувати, не передавати в управління, нічого з ними неможливо робити. І крім того, було проголосовано, що тільки держава управляє своїм майном, тільки держава має доходи від газотранспортної системи, від газових сховищ і від магістральних ліній електропередач. Це було фундаментальне рішення. Після того, як в залі був проголосований цей закон, профільний комітет Андрій Герус подає на підпис діаметрально протилежний тому, що проголосували в залі текст закону. І в тому законі передбачалося, що в принципі, при тому, що управління заборонено, то передавати в господарське віддання можна кому завгодно, що завгодно, ділити фінанси держави, що завгодно робити з нашою власністю. І ми тоді внесли постанову, яка зупиняє підписання цього спотвореного, сфальшованого тексту закону про газотранспортну систему. І 2 тижні ми були в діалозі, в дискусіях, щоб повернути назад те, за що проголосував зал. Але включилися прем'єр-міністр України, міністр енергетики, включилися ті люди, які на грантах працювали значну частину свого життя, на закордонних грантах, а тепер вони в інтересах великих транснаціональних корпорацій управляють нашим майном, нашим урядом, нашою країною. Вони включилися, і сьогодні на голосування в зал був внесений законопроект, який би поправляє ті помилки, які були зроблені, але насправді порушує і Конституцію, і норми закону, і запроваджує наступну історію. Там не написано, що не можна заборона на приватизацію, управління, передачу в концесію, оренду від держави. А там написано, що можна передавати ще господарюючим суб'єктам з державною власністю. А потім там є пункт, який скасовує 75-ту статтю Господарського кодексу, який дає право і обов'язок Кабінету міністрів затверджувати фінансові плани газотранспортної системи, затверджувати, куди видатки йдуть, скільки в бюджет перераховується. Так вони цим законом реально прибрали уряд від затвердження фінансових планів найбільшої державної власності газотранспортної системи. І вони передали це господарюючому суб'єкту, якому невідомо. Це означає, що 3 мільярди доларів, які є доходом газотранспортної системи, мільярди доларів, які є доходами наших магістральних ліній електропередачі Укренерго і доходами наших газових сховищ, все це буде передано господарюючому суб'єкту, де наглядова рада буде складена з іноземців, і більше країна не має права втручатися в те, як цими фінансами розпоряджаються. Прекрасно придумали. Вони не змогли приватизувати ГТС, так вони приватизували гроші, які заробляє ГТС, наша газотранспортна система. І ще вони там заклали цікаву річ. Вони заклали таке положення в цьому законі, що наша держава не може відмовитися від внесення інвестицій нав'язаних, тобто створення боргової залежності в оцих наших газотранспортних систем, сховищ і наших ліній електропередач. Вони написали, що органи влади не можуть заборонити вносити туди інвестиції. А потім написали, що Національна комісія регулювання електроенергетики мусить ці великі інвестиції, які нам не потрібні, вкладати для повернення в тарифи для людей на електроенергію і на газ. Я хочу сказати, що такого безпреділу в нашій країні я взагалі не пам'ятаю. І останнє, що вони там прекрасно вписали, що тепер держава буде і від судових позовів, власне, відділена. Вони написали, що тепер НКРЕКП, Національна комісія регулювання електроенергетики, буде сама визначатися, як вирішувати спори стосовно цих всіх проблем, які виникають з газотранспортною системою. Тобто, скоріше за все, нас потягнуть в міжнародні суди, звідки приїдуть до нас міжнародні корпорації, які насильно нам будуть втюхувати ці інвестиції, борги, і нас, по суті, знову обберуть так, як і було в усі попередні роки. Я можу сказати, що таких авантюр і таких афер
не можна було уявити навіть в попередні 5 років. І, в принципі, за всю незалежність України. Я можу сказати, що, на жаль, недосвідчена українська влада потрапила під колосальні впливи великих шахраїв, великих аферистів фінансових глобального світу. І вони управляють сьогодні нашою державою, а не офіційно обрана людьми влада. І тому сьогодні вони намагаються забрати нашу землю без будь-яких правил. Вони намагаються і без грошей, подивитися. Вони намагаються сьогодні відняти у нас наші стратегічні об'єкти державної власності. От як править цей уряд і ця влада, і цей президент. Тому що ми будемо зараз робити? Питання надзвичайно серйозне, тому що вони беруть і прийняття цього закону прикривають якби-то європейськими вимогами про виділення газотранспортної системи. Це не відповідає дійсності. Ні в яких європейських директивах цього немає. Нам треба було просто нашу газотранспортну систему виділити знак Нафтогазу, зробити її державною, під державним контролем, під управлінням уряду, а вони під це розділення, по суті, упакували велику фінансову авантюру, яка позбавить країну $3 мільярдів доходів і позбавить Україну права управляти своєю власністю. Просто безпрецедентно. Перше, що ми робимо, ми йдемо зараз в Конституційний суд. Як тільки президент підпише цей закон, а я зараз негайно сьогодні президенту напишу лист з проханням не підписувати цей закон. Я оприлюдню цей лист, причому детальний. І якщо всупереч цього листа президент підпише цей закон, це буде означати, що всі і в справі, і в долі. Але ми все одно підемо в Конституційний суд після підписання, і там настільки грубе порушення Конституції, що я впевнена, що ми зможемо дати всі аргументи, щоб Конституційний суд визнав цей закон неконституційним. Але взагалі я вам скажу, що те, що відбувається сьогодні в Україні, це, по суті, ліквідація незалежної суверенної держави, ліквідація всіх ресурсів, залишків ресурсів, які ми ще маємо. І тому нам доведеться серйозно опиратися, боротися проти такого поводження з нашою країною і з нашою власністю. Коржик запевняв, що цей закон дозволить зробити сертифікацію і перейти до перемовин. Як оцінюєте такі заяви? Чи хоч є якийсь невеличкий шанс, що можна буде перейти швидше до перемовин, попри всі ті негативи, які озвучили? Я можу вам сказати, що під якби-то необхідність європейської сертифікації газотранспортної системи просто провели шахрайську операцію. І я зроблю все для того, щоб і на міжнародному рівні провести відповідне дослідження цього питання. І я не виключаю, що ми, розібравшись з цим питанням, ще і в колі європейських лідерів обов'язково це обговоримо. Тому що не може такого бути, що під прикриттям нашої європейської співпраці нас просто оббирали вже до останньої нитки. Це можна вважати кримінальною справою? Почули Юлію Тимошенко у кулуарах Верховної Ради. Ось вона каже, новий скандал, ухвалено зміни до проголосованого нещодавно цього закону про трубу, про анбандлінг. І 292 народних депутати його підтримали. Натомість от лідерка Батьківщини каже, зрада, і декілька фракцій взагалі фактично звинувачують голову енергетичного комітету Герус Аум тому, що було спотворено текст закону. Що скажете про цей новий скандал? 3 мільярди, каже Тимошенко, може це коштувати. Когда я слышу слово «газ» или слово «тарифы», я сразу понимаю, кто из политиков выступает. Это Юлия Владимировна. Вообще она говорит настолько эмоционально, настолько борец за правду и за народ, что если бы у меня, к несчастью, не было хорошей памяти, я бы подумал, что этот человек никогда не был народным депутатом, никогда не был вице-премьером по топливо-энергетическому комплексу, никогда не был премьер-министром. То есть кажется, что это совершенно честный новый человек, пришел, увидел, охренел от того, что происходит, и намерен с этим бороться. Нет, он намерен в этом участвовать, просто пока не дадут. Теперь по сути вопроса. А вот по сути вопроса Тимошенко совершенно права. То, что творит Андрей Герус, это невероятные чудеса. То есть, да, действительно, это правда. Про поправку мы уже говорили, которую он протащил про закупку электроэнергии из России. Про то, что у нас фактически сейчас у Кабмина забирается ряд полномочий в пользу того же «Нафтогаза», ряда других государственных компаний, это тоже правда, то, что они распоряжаются своими деньгами. Они вернут в бюджет часть, но на этом основании они будут платить себе заоблачные зарплаты, будут искать какие-то варианты с заказчиками. Ну, каждый зарабатывает как может. И наблюдательные советы действительно
там очень-очень мало граждан Украины. И к тем гражданам Украины, которые там есть, часто возникают вопросы. Единственное, куда пока транснациональные компании не смогли поставить массу своих людей, но пользуются тоже определенным влиянием, это Нацбанк. На него давят сейчас по-другому, другими варіантами, через Генпрокуратуру, через наїзди. Да. Так що Тимошенко в этом права. Так, ну коли кажемо про газ, то тут ще одне, власне, згадується прізвище – це Путін. Але зараз більше не про газ, а про Путіна наговорив очільник сусідньої держави дуже багато, але звернемо увагу на одну заяву його, що в нього є, виявляється, зауваження до проведених розведень сил та засобів. Давайте послухаємо докладніше Владимира Путіна. Появляются какие-то двусмысленности. Мы видим заявление, например, министр, по-моему, иностранных дел Украины заявил о том, что Украина вообще может отказаться от Минских соглашений. Но это как? А мы что тогда будем обсуждать в нормандском формате? Второе, мы видим заявление официальных лиц о том, что в зону, откуда вернее, уже отведены войска с тяжелым вооружением, могут вернуться и другие вооруженные формирования, и милиция, и Нацгвардия Украины. Ну тогда все то же самое со стороны ополченцев ЛНР и ДНР. Нужно ли это, если уже войска ушли? Мне кажется, нет. Ну, по-перше, чи от взагалі цю його заяву про те, що коли тут ви Нацгвардію заводите, з того боку теж може хтось зайти, це можна це розцінювати, власне, як якусь певну погрозу чи попередження? Там очень интересно, особенно интересно было, как разгоняют новости о его выступлении российские. Давайте первый вопрос закроем сразу. Если Украина может выйти из Минска, может не выходить, но Минск мертв, он мертв уже несколько лет совершенно. Индейская пословица говорит, если лошадь сдохла, слазь. Что мы будем обсуждать, спрашивает Путин в нормандском формате? Мы будем обсуждать прекращение российской агрессии, судьбу оккупированных территорий, отдельных регионов Донецкой и Луганской областей и Крыма. Вот это мы будем обсуждать. Минск тут ни при чем, Минск пока никто, слава богу, не оккупировал. Тепер по второму. Так, перед тим, як перейдемо до второго, почуємо Олега Старікова, військового експерта. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Олеже, вітаю. Як нас чути? Добрий день. От президент РФ Владимир Путін сказав, що він має зауваження до розведення сил на Донбасі. А з вашої точки зору, чи дійсно там є на що зауваження якісь можна зробити, чи це розведення вже відбулося, і як ви взагалі його оцінюєте, що може бути далі? Ну, в данной ситуации есть две составляющие – военная и политическая. Поэтому, если рассматривать военную составляющую, то президент страны, верховный главнокомандующий, получил 73% голосов населения для того, чтобы начать процесс реализации Минских договоренностей. Конкретно выполнил сейчас 3 разведения в 3 местах, потом проведение в Минском формате, потом разведение на всей территории. Это заложено в голосовании. Если брать политическую составляющую... З військової точки зору, там дійсно ТБСЄ підтверджує, що воно відбулося дзеркально, що там все в порядку. З вашої точки зору, там дійсно дзеркальним було це розведення? Еще, давайте, вы задали вопрос, я на него отвечаю, как рассматривают его в мире. Дело в том, что другой организации, как ОБСЕ, в мире нет. То есть есть такая, со всеми плюсами, минусами, но это организация, которая отвечает за безопасность европейской части мира, то есть и в том числе за Украину. Информации, которые собирает специальная мониторинговая миссия ОБСЕ, которые работают на востоке страны, в Крыму, а также на всей территории Украины, все мировые лидеры доверяют. Поэтому, если есть действительно, то есть они когда подают свои отчеты, и если есть там какие-то, может быть, что-то они не написали, я буду мягко говорить, потому что я буду дипломатически говорить, то для этого есть Министерство иностранных дел, которое обязано, это есть специальная мониторинговая миссия, трехсторонняя контактная группа, которая заседает в Минске. Вот они должны ОБСЕ об этом говорить. Вот вы на это не обратили внимания. Обратите в следующий раз внимание. Это будет дипломатически правильно. Так, дякую. Олег Старіков, військовий експерт, був з нами наживо, казав про розведення. От, ми, власне, на цьому і зупинилися, так? Розведення. Що далі?
Я хотел поправить просто коллегу, потому что эта спекуляция уже немножко утомляет. Президент, за которого отдало 73% населения голосов. Нет. 73% населения голоса не отдавало. Это второй тур, протестное голосование, и то 73 от явившихся. Полноценно за Зеленского проголосовали те, кто голосовал в первом туре. Там, по-моему, 40%, да, было где-то. И на выборы явилось 60% человек. То есть 40 умножаем на 6, получается порядка 30% это избиратели Зеленского, кто с самого начала был за него. Во втором случае выбирали из двух зол меньше. Все, с этим закончили. Теперь что по разгонению? Там все разгоняют, на самом деле, российские и пророссийские СМИ в Украине разгоняют. Да, главную тему. Путин призвал провести линию разграничения, отвести войска везде. То есть нам поставить теперь укрепления новые. Это столько денег и трудоложения. Второе, он поставил условие. В серую зону не заходит полиция и Нацгвардия, то есть это серая зона на украинской территории. Второе, Киев обсуждает закон об особом статусе перед принятием с боевиками за одним столом. То есть Киев воюет, по его словам, с Донецком, Россия миротворец и особый статус Донбассу. Нет, нет и еще раз нет. Дякую. Кирило Сазонов, політолог, був гостем нашої студії. Далі ефір АТР продовжить випуск «Заман кримсько-татарської». Про найсвіжіші новини вам розповість Шевкет Наматулаєв. Я, Катерина Вишневська, повернуся до цієї студії за 20 хвилин. Залишайтеся з АТР і дякую, що довіряєте. Залізна завіса, два світи і боротьба за правду. Фактичність, теорія медіа та об'єктивність журналістики. Пропаганда Суркова. Як народилася кремлівська фабрика фейків. Семантична війна, конспірологія чи реальність. Дивіться у документальному фільмі «Фейк Ньюз» у суботу та неділю о 15:40 за Києвом і 16:40 за Кримом на телеканалі АТР. Как складывались отношения Мухаммеда Герая с польским королем Сигизмундом? Почему этот прочный союз был нарушен и доведен до военного конфликта, апогеем которого стала битва под Сокалем? И кто встал на защиту общих интересов Кракова и Киркьера? Нельзя сказать, что назревший конфликт с польским королем возник только из-за колги Ахмеда Герая. Нет, его сумел уладить уже новый колга Бахадир Герай. К тому же Сигизмунд был потенциальным союзником Мухаммеда в борьбе с московским княжеством. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гераев». В эту субботу, 16 ноября в 17:35 на телеканале АТР. Мухаммед Герай I. Собиратель земель. Часть 3. 14 ноября 1989 года Верховный Совет СССР принял декларацию о признании незаконными и преступными репрессивных актов против народов, подвергшихся насильственному переселению, и обеспечении их прав. Этот документ предусматривал полную политическую реабилитацию крымско-татарского народа. Несмотря на позитивные решения, закладывавшие начало процессу восстановления прав репрессированного народа, острой оставалась земельная проблема в Крыму. Получение даже небольшого участка земли для крымских татар было сродни подвигу. В это же время крымскими властями велась, по словам Мустафы Джемилева, лихорадочная раздача земельных участков под дачи и огороды русскоязычному населению. Крымские татары. Год 1990. Часть 1. В программе «Тарик Садасы» с Гульнарой Викировой. Смотрите в субботу, 16 ноября в 17:30 по Киеву и в 18:30 по Крыму на телеканале АТР. Продовження програми з відомим мультиінструменталістом та засновником гурту «Йогурт» Кирилом Бородіним в ефірі програми «Джанли Студіо» ви побачите цієї неділі за київським часом о 18:30, за кримським о 19:30 в ефірі телеканалу АТР.
Кырымны яшаткан халықтар. Кырым умум миллет газеты әрбір айланын милли тимсалидер. Кырым миллет ватан девлетімізні бераберлікте курайық. Кырым газетіне абуне олмаға ашықыныз. Ярым йыллық абуне фияты 581 рубле 10 копек. Абуне индексы 61,059. Bir yıllık abone fiyatı 1162 ruble 29 kapık. Abone indeksi 61,060. Kırımны almak, okumak, vatanға sevgi aşlamak. Assalamu alaikum. Бүгін ноябрьнің 15-ші жұма күні эфирде заман студияда сіздер үшін мен Шевкет Аматуллаев чалышам. Русияның Женеве Арби махкемесі Бақшысарайда тұтылып терроризмде қабатланған Қырым татарларының давасыны бақы башлады. Қанунсыз апсте тұтылған Марлен Асанов, Мемет Белялов, Сервер Мустафаев, Эрнест Аметов, Сервер Зекирияев, Эдем Смаилов, Сиран Салиев, Тимур Ибрагимовке қол тұтмақ үшін Ростов-на-Дону шеріне 100-ге яқын ватандашымыз барды. Олар арасында мабуслерінің омыр арқадашлары ве баллары бар еді. Олар мабуслерінің ресімлерінен футболкалар кеді. Адвокатлар айтқанына көре тақиқат мабуслерінің терроризмге алақасы олғанны таздықлаған ешбір делил тапмаған. Мабуслер 2 жылдан берлі апсханеде тұтыла. Невбетеки махкеме топлашығы ноябрьнің 19-ында кечірілежек. Апос аз карцер сияси мабосы Мерусин кукуна юқуға далғаны үшін шиддетлі режим камераға кечергенлер о күн кечірілген мабуслер есабына чықмаған, шу себептен енді 15 күн карцерді кечірежек. Кукуну Хизбут Тахрирге алақасы бар деп терроризмде қабатлап, 12 жылға махкуметтілер. Халқырақ Қорчала Amnesty International тешкілаты оны виждан мабусы оларақ таны. Авропа бірлігі ұйдырылған терроризм давасы бойынша тұтылған эпізі Қырым татарлар тезден азат етілмесіні талап еті. Європейський Союз не визнає ні російського законодавства у Криму і Севастополі, ні етапування кримчан у суди в Росії. ЄС очікує, що Росія скасує ці рішення і негайно звільнить усіх незаконно затриманих українців. Русия апсханелерінде тұтылған 4 Қырым татар сияси мабуса әжеле ярдымға мұқтаж. Бұны Украиналы омбудсмен Людмила Денисова хабар етті. Дигер мабуслерінің де сағлық вазиеті феналаша. Мұддеттен евел азат етілген вей ғаяби апыс мұддетлерін алған 17 Қырымлы мабусты тибе ярдымға мұқтаж. Ама оларны ярмададан чықарымылай. Бұрыс сырада журналист Николай Семенада бар. Він засуджений на 2,5 роки з відстрочкою на 3 роки приведення покарання у виконання. Йому заборонено займатися журналістською діяльністю. Так от, він потребує медичної допомоги, обстеження серця і спини. Скільки разів ми клопотали перед РФ, щоб йому забезпечили право на вільне переміщення. Але поки у нас не вийшло. Він знаходиться в Криму, і ми не можемо йому допомогти. Қырым резолюциясы Бірлескен Миллетлерінің 3-ші комитеті işgalcilерінің Қырымда япқан ақсыздылықларына тағбих еткен резолюция лейхасына қабыл етті. Кечкен сені ұлғаны кібі лейхаға 67 девлет темсілжесі. Олар арасында Америка Бірлескен Девлетлері, Канада ве Европа Бірлігі Девлетлері қол тұтты. Қаршы олғанларынан сайысы эксілді. Кремльнің тарафдарлары сырасындан кім четлешкені лейхамызда тариф етілі. Ел бұл күнлері Бірлескен Миллетлерінің 3-ші комитетінде Қырым ақында сөз көрсетілі. Русияге ел оның işgalci саясетінің ақибетлеріні көстерелер, ел ісе кормімізлікке ура. Мені шкода, що через 12 місяців після розгляду останньої резолюції в 3-му комітеті я мушу повторювати про зловживання, вбивства, тортури, сексуальне насилля, арешти, насильницькі зникнення, переслідування журналістів і правозахисників.
Бундан гайры Ярымадада инсан акларынен баглы вазиет ел-елдан феналаша. Кількість рейдів, спрямованих проти кримських татар, виросла вдвічі порівняно з аналогічним періодом минулого року і в 5 разів порівняно з першим місяцем 2016-го. Русия режиміне бойсун мағанларны қорқозып, Ярымададан қачмақ мечбур етелер. Айны заманда Қырымны арби базаға чывырып, Русиялелерні мақсус күчіріп ерлештірелер. 4 ел дивамында Ярымадаға 140 бин рус ватандашы көчіп келді. Неприпустимо насильницьким шляхом змінювати демографічну ситуацію. Росія сприяє тому, щоб її громадяни переїздили на півострів. А це явне порушення Женевських конвенцій і очевидна спроба змінити демографічну структуру Криму. Бірлешкен миллетлер резолюциясында бірінші сефер Қырымның демографик вазиетнің денештіруыны қайдетелер. Бундан ғайры Русия оның ішғаліне қаршы чықып, саяси мабуслерні азат етмеге талап еткенлерні бірден террорджи оларақ адландыра. Резолюцияға жауап оларақ Кремль етлері әдет үзре ялан айтмаға вет тежавузыны көстермеге башлады. Я не буду комментировать бред о якобы имеющих место массовых нарушениях прав человека в Крыму, которые наши українські колеги включили в этот проект. У своїй заяві він назвав доповідь генсека з даного питання бредом. Мушу сказати, що це крайній прояв неповаги до нашої організації і особисто до генерального секретаря. Бу сефер резолюция муэлифлері сырасында 40 мемлекет. Нәтижеде она кечкен ел кебі 67 девлет қол тұтты. 23 девлет қаршы чықты. Кечкен сефер бөле кебі резолюцияға 26 мемлекет қаршы еді. Русиянен савда шолған лагерден Боливия, Өзбекистан ве Женубий Африка Джумхуриеті чықты. Елнын сонуна қадар ішғал етілген Қырымда инсан ақлары бозувлары бойынша янартылған резолюцияға бірлешкен миллетлерінің баш ассамблеясы рейбермек керек. Келечекте бу весеқа Украинаға халқара махкемелерде Русияге басқы етмек үшін ярдым ете біле. Анна Макаренко, Заман, АТР. Қырымның мемори сыңырында яңылатылған чоңғар век каланчак сыңыры кетшілері ішке түшірілді инсан емде арабаларына кечері башладылар. Абаданлаштыруынан бұрынжы басамағы екінленді. Абаданлаштыру фаққанда бір қач ел лаф үрсетіледі. Екі кетшісте де мемори қызметлер беров меркезі автовокзал. Ана балаудасы вет тебе ярдым беров меркезлері. Олажақ ішлерге бюджеттен 100 миллиондан зияде пара айырылды. Меморлар айтқанына көре бұл құрылышлар вақтынжы Қырым азат етілген соң бұл құрылышлар алынажақтыр. Пренебрегать нормальными условиями прохождения этой админ-границы как бы тоже нельзя. Это действует психологически. Я сам неоднократно пересекал КПВВ, все 3, и поэтому я это очень хорошо знаю, когда ты сталкиваешься банально просто с какими-то ненормальными условиями. Это очень угнетающе действует. И поэтому, естественно, здесь нужно и улучшать условия, и улучшать работу тех служб, которые там находятся. Укумдар фракциясындан 2 депутат Антон Поляков и Анна Скороход шығарылды. Ресми себеп олар фырқа арасында умми позиция тұтылған аңлашманы бозғанлар. Бұл депутатлар фракция үшін мұйым олған қанун лейқаларына қол тұтмағанлар. Депутатлар есе айтқанына көре оларға позиция үшін атта қорқузывлар келген. Анна Скороходның сөздеріне көре фракцияда депутатларға конверттеп $5,000 парада берілгенін хабар етті. У нас же там шли угрозы, что вот будут зачистки, еще пара 15 человек, насколько я знаю, Давид Арахамия вчера заявил. А вот у меня, вы знаете, смотря на всю эту вообще ситуацию, у меня постает вопрос, а может это Давида Арахамию надо исключить за то, что он вообще не умеет управлять фракцией, и то, что они устраивают во фракции, это полный балаган. Если фракция решает выносит свои решения единогласно, то, наверное, это должны решать не 5, не 7, не 6, не 10 человек. Що стосується принципових питань, це якраз на то вони так і називаються принципові. Тому що ти можеш там підтримати 10 якихось дрібних, але принципове питання, яке визначає дійсно політику в країні, майбутнє країни, це якраз те, що тут ти маєш вирішувати. Або ти підтримуєш таку політику, або не підтримуєш. Якщо ти не підтримуєш таку політику, то нащо тоді ти в цій фракції? Це було зроблено у зв'язку з систематичною непідтримкою наших законодавчих ініціатив.
Сенцовқа мукафат Лондонда. Қырымлы Олег Сенцовқа Магнитский мукафатыны берділер. Обу мукафатқа да Русия апсханесінде тұтылғаны вақытна ел олған еді. Мукафатны мешур Америка сенаторы Джон Маккейннің қызы Меган берді. Кечкен сені оның бабасы бұл мукафатқа өлімден сон наил олды. Журналистка ве ақ қоршылап сасындаки бұл мукафат Русиялі иқтисадиятчы Сергей Магнитскийнің шерефіне 2015 сенесі тесіс етілді. 2000 сенелерінің ортасында о Русия бюджетінден күтлеві қырсызлық схемаларыны тапып мейданға шығарды. Бұл схемаларда девлет мемурлары ве құветшілер иштирак еткен. Бұндан сон Русия кеметі Магнитскийні қабатлап махкүметті. 2009 сенесі Москваның Матросская тишина апсханесінде вефат етті. Пока мы тут так хорошо кушаем, кто-то все еще сидит в тюрьме. Тысячи россиян сидят по ложным обвинениям, и минимум 100 украинских граждан, обвиненных ложно, тоже сидят в российских тюрьмах. Я про них говорю всегда, когда у меня появляется в руках микрофон, и говорю о них сегодня, потому что про них нельзя забывать. Генический мутихасыз оқув юртында Қырым-татар емеклері азырлануынан мастер-классы кечерілді. Талебелерден ғайыры мастер-классқа ерлі сакенлерде қошыла білді. Чеберек, мантыве, плов, деңізге ратланмаға келгенлерінің севімлі ашлары. Қавехане ве ресторанларынан чоқысы мұсафирлеріні Қырым-татар емеклерінен сыйламаға тырыша. Бачимо, як юшка тече з нашого гарбуза. Потім віджатий гарбуз ми рівномірно розподіляємо рівномірним шаром на наше тісто. Эльмира Шамратованың огунде чоқ шей йоқ, un, сув, туз ве шекер. Ве әлбетте емек ішіне қойылажақ эсас жевізлі қабақ. Тәлебелер кележек емекнің қоқысыны енді доймаға башлай. Ве лезетлі олдымы деп мераклана. Ви кожен отримали свою страву, яку ви готували особисто. А зараз ви її поріжте і, будь ласка, продегустуйте. Софрада Қырым-татар бурмасы. Бұл күнге қадар бұл емек тақиқат несінесідір. Ади көрінгеніне бақмадан içinde бірчоқ лезет гізлем. Бурманың тады гүзел олмасы үшін бірчоқ инжеліклерге riayet етмек керек. Хусусан амыр пек инже қабақ ісе ғайет сувлы тазе олмалы. Це кримсько-татарська страва. Дуже цікаво було навчитися тісто робити, начинка дуже цікава, тиквена. Наталка Геническ ПТУ-сында Қырым-татар емеклері мастер-классыны тешкел еткен талебедір. Оджалар әсе талебелерінің диқатыны да чоқ не жел петті деп тұшыне. Чебурек, манты ве хануманын тадына бақмақмы, яда бұл емеклеріні пішірмеге огренмекмі. Дуже люблю королівську самсу, тандирну самсу, плов. Ну, ще багато чого. Геническ районының әалісі әксіретнен Қырым-татарлардыр. Мұнда әревде ве раст келген кафеде Қырым-татар емеклері мевжуд. Деңіз бойы ерлешкен шерде пішірілген яда атеште қаврылған емеклер тек милли мутвақ әдетлерінден бірі дегел. Крымско-татарская кухня должна быть не только знать крымские татары, но и также все жители нашего Генического района, а также отдыхающие, которые приезжают на базы отдыха Арабатской стрелки. Оқув юртының 300 талебесінден тек 60 бала Қырым татарыдыр. Эвелден мұнда емек пішірмеге огренмек үшін атта Қырымдан келеділер. Қырым išғал етілгені себебінден регионлар ара улашу проблемлері мейданға келді. Бұна бақмадан милли әдетлер не ясақ, не де сыңыр беле. Хочу порезать, чтобы дети все попробовали. Риана Алиева, Заман АТР. Усат қазыр олған сонки хаберімізді эфирімізні бүгін яйыны девам етемен сеслерінен кележек яйынларымызға қадар салғашам көрішкенже. Sazın teli söylesin kendi derdini, inlegen yüreğimin hasevetini, keçmişler ruhlarını, göz yaşlarını, halkımızın sonu yok kaygılarını.
Сазым теле сөйлесін, кенді дердіні. Хансарай этрafını, чешмелеріні, бақ-бақчасын, тоғы-башақлы кен чөллеріні, дағдан ескен шифалы, салқын еліні. Қара деңіз далғасыны сөйлесін сазым, ағармыш efsanesini söylesin sazım. Camiler minaresini söylesin sazım. Aşık Ömer, Kerimlerle söylesin sazım. ...1996 senesi Milli Mektep açtık ve Milli Mektep'te aman aman 19 yıl müdürlük ettim. Tabii ki biz anlayalım, bizim anamız sade bir kadın değil ve biz gurur duyarız, bizim anamız öyle insan. Kırım Tatarı olarak her bir ana baba aslında balasına, milli sınıfka balasını berse, ballar bahçesinde milli grupaga berse, milli mektepke berse, demek olar ballarına baxt geleceğini bağışlaylar. Aslında bizim ballarımız başkaca özlerini hissederler. Onlar mektepten çıkanda duyarlar ve bilirler, onlar bu toprağın sahipleri. Milli şuur şekillendirsek biz ballarga, demek olar endi düşünerler, fikir ederler. Onların her şeyi milletle bağlı, onların her şeyi vatanımızla bağlı, onlar her şeyini tarihke bakarlar, bilirler. Bu büyük kıymet kesip dep sayam. En mühimi birinciden insan olmak, demek merhametli, saygı, hürmet etmek büyüklerine ve elbette milli duygular aşılamak üstünde çalışamız. Bugün görgeniz gibi biz eski Kırım şehrindemiz. Aynı mında Milli Mektep'nin açılımında büyük hissesini koşkan ve ilk günlerinden müdürlük vazifesini eda etken Ayşe Hanım Çabanova bugün bizlerini evine davet etti. Kettik. Bugünkü hikayemiz ta uzaklarda, yat topraklarda doğup, osup, yetişip Üç karanfil aşladım, ayvanın suyuna taşladım. halkımızın istidatlı evladı, ak hukukçu, yırcı, Bahçelerde kestane dökülür tane tane. Kadriye Nurmanbet'e bağışlanan. Karadeniz calbesi de kaday, caldamay geçmeyim masabay kaday. Karadeniz calbesi de kaday, caldamay geçmeyim masabay kaday. Seni karataymayım ben ölmince kaday, hiç vazgeçmeyim masabay kaday. Seni karataymayım ben ölmince kaday, hiç vazgeçmeyim masabay kaday. 3 ay devam etken faaliyetten son 1990 senesi Mayıs ayında Vitaliy Doguzhiyev başlığında hükümet komissiyası Kırım Tatarlarını Kırım vilayetine kaytarу boyunca devlet programmasının konsepsiyasını kabul etti. Bu leyha devlet programmasının en mühim vazifelerini bundan gayrı Kırım Tatarlarını tarihi vatanга kaytuvunun usullarını belgileydi. Komissiyanın işi sıcak müzakerelerinin karşılangan edi ama onun faaliyeti gerçekten de semereli oldu. Sovetler Birliği'nin dağılması neticesinde komissiya öz işini kapattı. Bu Kırım Tatarlarını vatanga kaytuv hareketlerini çok vakitga uzattı.
Kırım Tatarlar 1990 senesi 2. parça. ATR telekanalından noyabrın 17'sinde Bazar günü Kiev vaktına göre saat 17.30'da ve Kırım'da saat 18.30'da Gülnara Bekirova ile Tarih Sedası programmasında seyretiniz. Kırım'ны yaşatkan halktır. Kırım Umum Millet Gazeti her bir ailenin milli timsalidir. Kırım millet, vatan devletimizni beraberlikte kurayık. Kırım gazetine abone olmağa aşıqınız. Yarım yıllık abone fiyatı 581 ruble 10 kopek. Abone indeksi 61059. Bir yıllık abone fiyatı 1162 ruble 29 kopek. Abone indeksi 61060. Kırım'ны almak, okumak, vatanға sevgi aşılamak. Ефір АТР триває. У студії Катерина Вишневська. І найближчу годину будемо говорити наживо про найгарячіші, найактуальніші події, розбирати їх разом з найкращими експертами. Тож робіть АТР гучніше, нам є про що розповісти. Вперше в Раді 9-го скликання фракція «Слуга народу» виключила 2 нардепів. Чи буде нормандська зустріч? Путін зрештою розповів про свою позицію. Комітет ООН оновив резолюцію щодо Криму. Які головні тези документу? Вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру АТР. Катерина Вишневська разом із вами задля обговорення найактуальніших тем. Вітаю у студії нашого гостя Ігор Романенко, генерал-лейтенант запасу. Добрий день. Доброго дня. Розпочнемо з подій біля Верховної Ради і у ній, власне, наша кореспондентка Мілена Амедій від самого ранку слідкує за парламентом, його роботою, народними обранцями. Мілена, вітаю. Розкажи, будь ласка, як минув сьогодні день у Верховній Раді України? Салям алейкум, Катерино. Робочий день у Верховній Раді ще не закінчився і триватиме до 16-ї як мінімум. А для «Слуг народу» він навіть розпочався раніше, тому що вже о 9:30 усіх членів фракції зібрали у погоджувальній залі, і там туди прямували всі депутати «Слуги народу», аби вирішити, чи все ж таки виганяти з фракції Анну Скороход та Антона Павленко. Таки вирішили, проголосували. Засідання тривало за зачиненими дверима, тож журналістів туди не пустили. І от до 10:25 тільки наші депутати приступили до роботи у сесійній залі. Уся опозиція, вона була обурена тим, що настільки затримали «Слуги народу» реєстрацію і початок засідання. Чекали не тільки наші депутати, але й міністри, тому що звітував уряд, а зокрема міністр охорони здоров'я Зоряна Скалецька. А у кулуарах вже нам стало пізніше відомо те, що Ірина Верещук вже не буде представляти Кабмін у Верховній Раді. Вона йде з посади і сказала, що зосередиться на роботі в Комітеті з національної безпеки, оборони та розвідки. Верховна Рада сьогодні вже також проголосувала за усунення неузгодженостей у законі щодо газотранспортної системи. Спікер парламенту Дмитро Разумков вибачився за те, що взагалі були неузгодженості у цьому законопроекті. Також його називають законом про добровільне роз'єднання активів. А Олексій Гончаренко, наш прем'єр, сказав, що правки були напрацьовані з урахуванням правок профільного комітету, міністерством та європейськими партнерами. Вочевидь, нашим депутатам сьогодні дуже сподобалося працювати отак от насичено, тож засідання триватиме до 16-ї години, хоча наразі оголосили перерву на півгодини. Катерино?
Дякую, Мілено. Додали тобі роботи народні депутати. Тримайся, Мілена Меді. Наживо з Верховної Ради там подовжили ранкове засідання і триває робота парламенту. Ну, розпочнемо по порядку. І для початку послухаємо народних депутатів Анну Скороход та Антона Полякова. Їх сьогодні виключили з фракції «Слуга народу». І от з яких, на їхню думку, мотивів. Никаких доказательств, никаких фактов подтвержденных по поводу моих прогулов, моих голосований не в соответствии с фракцией, никакой сравнительной таблицы с другими депутатами не было предоставлено. Да, в некоторых вопросах я занял принципиальную позицию, она связана с тем, что я получаю фидбэк от округа, от людей, от моих избирателей. И мне туда возвращаться, и мне там жить, и там моя семья. И если люди против, они меня выбрали. Смотря на всю эту вообще ситуацию, у меня постает вопрос, а может это Давида Арахамию надо исключить за то, что он вообще не умеет управлять фракцией, и то, что они устраивают во фракции, это полный балаган. Если фракция выносит свои решения единогласно, то, наверное, это должны решать не 5, не 7, не 6, не 10 человек. Я теперь враг партии, враг фракции вообще. Ну а зараз давайте послухаємо версію голови фракції «Слуга народу» Давида Арахамії. Вони порушили кодекси поведінки внутрі фракції. У нас ніколи не буде такого, щоб ми когось карали за інакомислення. Це не про те. Там багато, слухайте, там є багато внутрішніх етичних питань, за які це було. Ще раз, за інакомислення в нашій партії і фракції вам підтвердить кожен, крім тих, кого виключили, тому що вони ображені. Нас нікого ніколи не карали. І не будуть карати, поки я займаю позицію керівника фракції. Ось така версія Давида Арахамії. Ну, взагалі, дійсно, депутати кажуть, що вони мають власну позицію, через це виключили. От голова фракції каже, ні, там були якісь етичні питання. Що ви взагалі думаєте про цю ситуацію? Як ставитеся до того, що от минуло від початку скликання трохи більше 2 місяців, а фракція вже без 2 депутатів? На мій погляд, йде процес, набираються досвіду, кожен свого, тобто депутати поведінки і відстоювання інтересів, хто пов'язаний з округами інтереси округа, але це ще не питання, яке відповідає дійсності, тобто багато хто з них, небагато, деякі є, які думають одне, говорять друге, а роблять третє. І є притірка до цього питання відносно голів відповідних, в даному випадку фракції Арахамії. І зрозуміло, що при такій монобільшості, як ми бачили, той же закон про землю, якщо брати суто депутатів «Слуг народу», він набрав 227. Тобто це на межі. І якщо б не було підтримано іншими, то були б, можливо, можна прийняти і 226, і це буде законно. Там було більше голосів, там було 270. Слухайте, що я кажу. Від суто «Слуг народу». Від суто «Слуг народу». 27. Ми ж говоримо в даному випадку про партію, про фракцію і про цих 2 депутатів, які виключили саме «Слуг народу». А додали ще інші, там було не просто, тобто в останню мить, як кажуть, і склалося на рівні 240 десь. Тому ці процеси відбуваються, і зрозуміло, що при емоційному такому підході монобільшості, коли почалися питання голосувань, практично з часом, все це відбувається більш складно, більш важко. Так, і намагається керівництво... Вимушена вас перебити. Для оперативної інформації Балаклея знову вибухає, і у соціальних мережах міста Балаклея, що на Харківщині, місцеві жителі публікують фото. От бачимо зараз відео димової завіси, яка огорнула місто. Нагадаємо, що це місто вибухало 2 артилерійські склади ЗСУ. Офіційної інформації поки немає. Місцеві жителі заявляють про те, що в черговий раз прогавили ситуацію армійці, чутні вибухи снарядів на військових складах. Зараз намагаємося зв'язатися, щоб докладніше визначити ситуацію і
Пане Ігорю, на вашу думку, що це? Це знову палають склади? Що відбувається у Балаклеї? Адже це місто вже вибухає, власне, не вперше. На жаль, скоріше всього, похоже на це, але треба з'ясувати цю ситуацію. Питання у тому, що принципова охорона і оборона в умовах війни, хоча б і гібридної, на жаль, не вирішена, тому що це потребує коштів, часу і обладнання цих великих сховищ. Це арсенали на рівні світових стандартів, на рівні НАТО. Поки це не буде відбуватися, на жаль, будуть мати місце от такі обставини, якими намагаються боротися, і кошти збільшують, але цей процес не завершено, і тому ми бачимо, що відбувається. А зараз з нами на прямому зв'язку є Богдан Сеник, начальник управління зв'язків із громадськістю Збройних сил України. Пане Богдане, вітаю. Розкажіть, будь ласка, що відбувається у Балаклеї, яка інформація є на зараз? Зірвалося включення, на жаль, зв'язок перервався, зараз намагатимуся його відновити. Ви сказали, що, не з ваших слів, принаймні я так зрозуміла, що це не виключено диверсію. Не виключено. Ну, по-любому, ті питання, які вивчалися, розслідування проводили, таке інше, скрізь там був вплив противника. Справа тільки у тому, чи це здійснилося в більшій частині з використанням, наприклад, безпілотних літальних апаратів, чи дії диверсантів наземних. Але, бачите, на жаль, принципово питання не вирішено, тому що це питання часу. Треба зосереджуватися, безумовно, і коштами, і організаційної роботи, але поки ще не вистачає, бо ворог завжди використовує слабкі місця, і ми це бачимо по нашому арсеналу. Балаклея вже не вперше вибухає. По попередніх випадках там були висновки, там було з'ясовано причину цих вибухів? Ну, причину на тому рівні, на якому вивчали суди, але принципово вони не вирішували. Знаходили людей, показували системно. Цю серйозну проблему в державі поки ще не вирішена, на жаль. Яких збитків надають отакі вибухи? Що там, власне, вибухає? Скільки ми втрачаємо під час таких пожеж на складах? Скільки нам це коштує? Справа, це коштує мільйони, іноді до мільярдів, якщо порахувати по всім нашим арсеналам, базам, складам, по яким є такий вплив противника. Справа в тому, що ще за радянські часи в Україні так траплялося, і з центру, з Москви це робили передбачено, що перезавантажували арсенали, і адміністрація цих арсеналів, які розташовані на Україні, коли вивозили зброю, боєприпаси, ракети і все таке інше з військових частин країн Варшавського договору колись, їх залишали в першу чергу в Україні. І тільки частку найбільш цікавого для Москви вивозили далі. І тому всі ці арсенали, вони перевантажені. Велика кількість цього озброєння, вибухових речовин, ракет, снарядів, патронів знаходилась на поверхні, а це, значить, вони були дуже вразливі. І у нас немає місця їх розсередити і утилізувати. Трошки згодом повернемося до цієї теми, поговоримо докладніше. Зараз повернемося до Верховної Ради. От ми не закінчили з тим, що відбулося у парламенті, перервалися на цю оперативну інформацію, а там, окрім того, що виключили з фракції 2 депутатів, народна депутатка Ірина Верещук, теж від «Слуги народу», склала повноваження представника уряду у Верховній Раді. Сказала, що у співпраці з урядом є дражливі моменти. Далі сама Ірина Верещук про мотиви складання повноважень представника Кабміну у Верховній Раді України.
Щодо мене, на сьогодні мені була назначена зустріч на 9 годину ранку у приміщенні Кабінету міністрів на 7-му поверсі в кабінеті у прем'єра. Я пробула, як і домовлялись, однак прем'єра не було. Мені пояснили, що він чомусь не зможе зі мною зустрітись, бо перебуває у Верховній Раді. Я вважаю це виявом неповаги, але тим не менше, хай буде як буде і залишається на совісті прем'єра. Я готова зустрітись і ще раз обговорити усі дражливі моменти нашої співпраці. От так прокоментувала Ірина Верещук це рішення. А власне, щодо цієї позиції народної депутатки, яка ваша думка? Ірина Верещук за час, коли вона працювала в Верховній Раді, вже була представником уряду. В Верховній Раді, на мій погляд, була дуже сильний спікер, який важко можна було замінити. Це дійсно, це один з найсильніших спікерів у фракції «Слуга народу». І тому її запропонували, вона там працювала. Але у неї були самостійні деякі погляди, чи не узгоджені з керівництвом уряду, можливо, і прем'єр-міністром. Бачите, от і ці події, про які вона сказала. Тому були деякі висловлювання, які розрізнялися, але вона потім пояснювала, чому, що і як сталося. На мій погляд, ця посада і робота з такого роду інформацією дуже важка. І, на мій погляд, їй по більшості вдавалося це робити. Але завжди в цій справі інформаційній це частка взагалі інформаційної війни, яка є часткою складовою війни гібридної. І ця робота важлива. Що трапилося, чи це остаточне рішення, подивимося. Хоча я думаю, що буде більше втрат, ніж надбань, якщо її замінять. Ну, там іще сьогодні, поки у «Слузі народу» так меншало депутатів, скажімо так, у фракції, у «Європейській солідарності» мала побільшати. І замість Ірини Луценко, яка відмовилася від мандату, Володимир В'ятрович має зайти у парламент, але обраний за списками «Європейської солідарності» заявив Володимир В'ятрович сьогодні, що керівництво парламенту зумисно затягнуло реєстрацію його нардепів, попри те, що це таки подовжило ранкове засідання у Верховній Раді сьогоднішнє, В'ятрович так і не склав присягу. Давайте послухаємо, що депутат, обраний народний, думає з цього приводу. Щиро здивований такою до певної міри історичною реакцією деяких моїх колег на факт мого потрапляння в парламент, але сьогодні ще більш здивований позицією керівництва Верховної Ради України, яке чомусь не знайшло можливим забезпечити сьогодні складання моєї присяги у парламенті. Всі документи, які треба було для цього сьогодні зранку вже подані до керівництва Верховної Ради, очевидно, що справді залишається лише ухвалення рішення про те, щоб я склав присягу. Очевидно, що я готовий до того, і я сподіваюся, що все-таки проявлять і політичну мудрість, і відвагу, і врешті-решт дотримується чинного в Україні законодавства для того, щоб сьогодні я склав присягу. Дякую. А водночас народна депутатка Вікторія Сюмар на своїй сторінці у Фейсбук виклала світлину, яка містить подання на оскарження реєстрації Володимира В'ятровича народним депутатом. І от як це прокоментувала Вікторія Сюмар. Давно такого безпреділа, ну і страху не пам'ятаю. Тепер зрозуміло, чому спікер тягнув з присягою Володимира В'ятровича. Рішення ЦВК про реєстрацію його депутатом оскаржують у суді. От таку маємо ситуацію з опозиційною фракцією «Європейська солідарність». Депутат не може скласти присягу. Що думаєте про це? Я хочу сказати, що ми бачимо, що є формальна частина дій по депутатам різних партій і фракцій від цих партій, представників фракцій в парламенті. Це видно, наприклад, по тому, яким чином пішла, людина 21-го сторіччя, дружина Луценка. Здоров'я похитнулось, хоча її енергії, подивіться, як до цього, можливо, на цьому, як кажуть, і надірвалися. Але, ну так, була представниця президента у парламенті минулого скликання. Ну, можливо, треба допомогти чоловіку в Лондоні чи Британії вивчати англійську мову. Ну, сказали, що вже вивчили. А вже ж, да. Ну, можливо, з'являться. Хоча у мене
мене великий сумнів з цього приводу. Ну і ми вже двох депутатів говорили про стан, яких виключили з фракції. В'ятрович досить неоднозначна фігура. Бачите, так разом з тим, В'ятрович не склав присягу, і тих депутатів теж не оголосив спікер, що їх виключено з фракції. Ну, принаймні поки що. Так, тобто йде процес. Офіційно вони, де юре вони ще у фракції. Тобто я мельком показав формальні якби, підходи до того, що повинно відбуватися згідно законодавства, але як зрозуміли, бачимо і хто з цим слідкує, є підводні течії різні. І вони в цьому і проявляються. Тобто по В'ятровичу, оскільки його зараз присягу не склав, іде суди відносно того, що наскільки він взагалі може бути і таке інше. Можливо, тут складеться, що відбудеться раніше. Тут, до речі, парламент на 2 тижні не буде засідати у пленарному режимі. Тобто це до грудня фактично затягується. Так, це теж буде пауза. І взагалі, бачите, ці процеси відбуваються на фоні таких гострих питань, які ми бачимо по землі, бюджет і таке інше. До речі, сьогодні ще одне гостре питання у Верховній Раді з'явилося. Верховна Рада усунула неузгодженості з європейськими нормами закону про відокремлення від НАК «Нафтогаз України» діяльності з транспортування природного газу. З трибуну парламенту прем'єр Гончарук сказав, в Росії не хочуть, щоб Україна була готова до подовження контракту. Давайте слухати голову Кабінету міністрів. Росіяни дуже не хочуть, щоб у нас вийшло підготувати нашу газотранспортну систему і нашого оператора до продовження контракту. Подивіться на інтерв'ю, яке вчора, на репліку, яку вчора сказав пан Путін. Він сказав, що ми готові. Дешевий газ для України, звичайно. Транзит, звичайно. Але ж українці не справляться з тим, щоб підготувати систему. Так, нещодавно Верховна Рада, це у цьому скликанні, ухвалила закон так званий про трубут. Це тоді вперше ми, до речі, про Анну Скороход дізналася, вона плакала, не прийшли її поправки. Натомість, сьогодні Верховна Рада ухвалила зміни, і от опозиція, зокрема декілька фракцій, звинуватили голову енергетичного комітету у фальшуванні тексту цього закону, фактичної підміни. Але от каже ось таке наш прем'єр-міністр. Що ви думаєте взагалі про газ, про це продовження контрактів, адже Росія це може зараз використовувати у політичних наших якихось домовленостях. Як завжди. Це як завжди. Тобто питання йде на мільярди доларів відносно постачання газу в Європі. Росіяни, як завжди, хочуть використати, щоб не було, для того, щоб зірвати і погіршити ситуацію, звинуватити в цьому Україну. А для того, щоб це відбулося по законам європейським, нам треба було відокремити саме транзитну структуру від всього цього, що було в Нафтогазі. Тобто це питання навіть не енергетичне, безпекове? Це юридичне міжнародне питання, і якщо в Україні, і це робиться, як ми бачимо, встигне, то росіяни вимушені будуть вирішувати це питання згідно законодавства Європи, що вони робити не хочуть. Вони вже і доводили, що і на 25% скоротять, і на те, і на все друге. Але ми чітко уявляємо спільно з союзниками, колегами європейськими, зважаючи на те, що там дуже великий тиск з боку Росії на представників Європи, і кошти великі, як завжди вони витрачають росіяни на всі види впливу, для того, щоб це не відбулося, а було по-старому вигідно для Росії, і закон близький до того, як це було підписано на 10 років. Ми просуваємося в Європу, ми хочемо побудувати державу юридичну, законну, яка діє, якою зіждяться на законах, в тому числі в першу чергу європейських. І тому цей процес треба важко, але просувати вперед. Тим часом Володимир Путін багато чого наговорив, зокрема зауваження він має до проведення розведених сил та засобів. Давайте послухаємо очільника Кремля, що він сказав про розведення сил. Появляются какие-то двусмысленности. Мы видим заявление, например,
министр, по-моему, иностранных дел Украины заявил о том, что Украина вообще может отказаться от Минских соглашений. Но это как? А мы что тогда будем обсуждать в нормандском формате? Второе, мы видим изъявление официальных лиц о том, что в зону, откуда вернее, уже отведены войска с тяжелым вооружением, могут вернуться и другие вооруженные формирования, и милиция, и Нацгвардия Украины. Ну тогда все то же самое со стороны ополченцев ЛНР и ДНР. Нужно ли это, если уже войска ушли? Мне кажется, нет. Відійшли ЗСУ і Нацгвардія заступає на цю територію, то можуть там якісь ополченці зайти на сторону, де було відведено. Взагалі, чи було там відведено, на вашу думку, сили? Було не відведене, було розведене. І це принципове питання, це підтверджено. Розведення дзеркальне, добре, це було? І це принципово. Безумовно, було. В цьому переконується наша розвідка, там докосмічної наших союзників. Є верифікація з боку ОБСЄ і таке інше. Тобто, що це відбувалося, це однозначно. І ми бачимо, що ситуація в станиці Луганській, в Золотому 4, скажімо, і Петровському. До речі, Петровська була під контролем сепаратистів росіян. І вони відвели за межі. От, і там продовжується відповідна робота, розмінування, вже там декілька гектарів розмінування провели, тобто цей процес відбувається. Але це засіб, тобто цей засіб, по вирішенню яких Україна це вирішила, можна перейти в нормандському форматі. Путін нічого іншого не придумав, як зацепитися за те, що, наприклад, що може бути питання, інші варіанти, да, зрозуміло, ми готуємося завжди. Ми навчені діями цієї гібридної війни. Йдеться фактично про нові умови, якщо не спрацює нормандський. Тобто для чого потрібна ця зустріч? Для того, щоб пройти по Мінським угодам, з'ясувати, наскільки вони корисні для України, наскільки Україна може вирішити ці питання в інтересах України, не порушуючи червоні лінії. От, до речі, щодо червоних ліній, і безумовно з урахуванням компромісу і так далі. І якщо буде можливість, значить вирішують просуватися вперед до миру. Якщо ні, перейти до варіантів. Це зрозуміло, не починаючи. Тут Америку він нам не відкрив. А питання відносно того, хто зайде, тобто ви ж пам'ятаєте, коли ці процеси відбувалися. Це можна розцінювати як погрозу? Безумовно. Це він весь час намагається тиснути. Тобто ще не відбулися, хоча вимоги і по формулі Штайнмайєра були виконані, і по розведенню. Щодо формули Штайнмайєра, давайте послухаємо Путіна, те, що він сказав стосовно особливого статусу Донбасу, і повернемося до обговорення. Мы слышим тоже от первых лиц Украины о том, что другой закон об особом статусе Донбасса. Какой? Это абсолютно ключевая вещь. Если будет принято нечто такое, что не будет согласовано ЛНР и ДНР, то тогда все мгновенно зайдет в тупик. Вообще-то когда-то европейские партнеры ставили вопрос о том, что и прямо просили Украину сделать этот закон бессрочным, не на год, не на 2, не на 3. И в свое время Порошенко согласился, да, мы должны это сделать, и мы это сделаем. Так ничего не сделал. Вот 31-го истекает срок. Дальше что? Отак ми говорили з вами про нормандську зустріч. От наскільки ці заяви пов'язані з цією зустрічю, яка готується принаймні. І взагалі таке складається враження, що сусідам нашим вкрай важливо знати, яким буде новий закон про особливий статус Донбасу, адже 31 грудня закінчується дія чинного. Так, вони третю умову виставляють наявність документів, фактично, які будуть обов'язково потім повинні бути підписані. Але сенс нормандської зустрічі якраз саме і полягає у тому, щоб обговорити, яким чином що буде діятися.
наприклад, вибори, особий статус, в якому вигляді іде, і що б там не казав Путін відносно того, що там обіцяв на безстрочне Порошенка, поки ми маємо цей закон, який до кінця року, а все решта треба обговорювати. Українська сторона виконала це, українська сторона представить і готує напрацьований план з можливими варіантами рішень по цим гострим питанням, але які потрібно обговорити, а потім прийти до якогось висновку. І тоді там чи пізніше буде рішення. Ми можемо просуватися. Вибачте, вас перерву. Богдан Сенек знову з нами на зв'язку, начальник управління зв'язків з громадськістю ЗСУ. Пане Богдане, що в Балаклії відбувається? Розкажіть, будь ласка. Я хочу зазначити, що оперативна інформація оприлюднена на Фейсбуку Генерального штабу, на сайті Міністерства оборони. Хочу заспокоїти, що відбувалися планові заходи. І за повідомленням чергового центральної артилерійської бази забезпечення боєприпасами 114-28 на технічній території, де з метою утилізації залишків боєприпасів і їх елементів, які не можна транспортувати, тобто які не підлягають транспортуванню, з урахуванням заходів безпеки здійснювалися встановленим порядком ці планові знищення із залишків їхніх елементів. Це все відбувалося в спеціально обладнаному для цього місці на технічній території в котловані. Там пролунало близько 20 вибухів. Це, власне, і чули, це повідомлення було і від ДСНС. Для забезпечення безпеки проведення цих заходів був здійснений також черговий пожежний підрозділ військової частини. Там був направлений і пожежний танк, і пожежний автомобіль. На даний час на технічній території військової частини проводяться заходи щодо впорядкування місця проведення зазначених робіт з утилізації залишків боєприпасів та їхніх елементів. Місцевим мешканцям та об'єктам інфраструктури нічого не загрожує. Пане Богдане, а чи було повідомлено місцевим мешканцям про те, що це, власне, буде відбуватися? Люди налякані і мережею ширяться відео та фото вибухів. Я, власне, вам про це і зазначаю, що інформація, ми оперативно надали інформацію про те, що відбуваються планові заходи. І загроз, які б загрожували об'єктам інфраструктури цим місцевим мешканцям, немає. Сховища боєприпасів у безпеці. Також хочу додати, що за оперативною інформацією, отриманою нещодавно, станом на 15:20, теж повідомлено оперативних чергових, що з тих числа військовослужбовців, підготовлених та працівників Збройних сил. Ну, бачите, люди тим не менш налякані дійсно і не розуміють, що відбувається. Власне, що скільки це ще буде тривати і чи передбачено якусь евакуацію під час цих навчань? Ну, мова не йде, я не сказав слово ніяких навчань. Ви не дали мені закінчити, що станом на 15:20 по лінії оперативних чергових повідомлено, що з числа цих військовослужбовців, підготовлених саперів та наших працівників Збройних сил, на жаль, отримали 4 поранення. Двоє військовослужбовців, опіки і перелом, те, що було зафіксовано. Їх оперативно направлено, надано медичну допомогу, направлено до відповідних медичних закладів. А скажіть, будь ласка, чи ви зв'язувалися з засобами масової інформації, щоб проінформувати людей про ваші плани і попередити паніку? Заздалегідь, а не зараз, коли ця паніка, власне, здійнялася. Ну, я вам хочу сказати, що про паніку мова не йде, оскільки оперативно, як тільки були заходи здійснені, було повідомлено по лінії оперативних чергових і нашими відповідно представниками. Як тільки знаходяться на території в Харкові, в Харківській області, так відповідно з нами безпосередньо з офіційних джерел. Ну, не погоджуся, що паніки нема, бо в соцмережах люди поширюють. Не вживайте, не маніпулюйте, будь ласка, доводьте інформацію об'єктивно. Дякую вам. Дякую. Богдан Сенек, начальник управління зв'язків з громадськістю ЗСУ, був з нами на зв'язку. Власне, повідомив, що причин немає для паніки. А як ви вважаєте? Чи дійсно тут спрацювали засоби зв'язків з громадськістю правильно? І чи є паніка, чи немає? І, власне, як людям реагувати взагалі на от такі події? Я погоджуюсь з вами, щоб не відбувалося такого, як відбулося.
і люди спокійно до цього відносились, треба було проінформувати, що буде знищення якісь вибухових речовин, які повинні були бути там знищуватися, тому що їх неможливо було перевозити. Але під час такої роботи, я думаю, і це зрозуміло, що не було передбачено, щоб аж 4 військовослужбовців поки ще було поранено, так? Якщо б все було штатно, не було поранень. А якщо відбулись поранення, значить не все так гаразд і не все пішло штатно. Але треба почекати, з'ясувати ці обставини. Якщо, наприклад, ці дими там, і підриви вони будуть продовжуватися, тобто ситуація, вона, мабуть, не зовсім керована, але по тому, як буде відбуватися, можна зробити висновки, ступінь, скажімо, відхилені від того, що може бути, чи там що є. І робити свої висновки. Крім того, я думаю, зараз буде швидко налагоджено все ще інформування, тому що реакція, ми бачимо вже відповідна, вона не зовсім нормальна. І над цим треба працювати. І засоби масової інформації не тільки Збройних сил, Міністерства оборони, а в цілому засобом, в першу чергу, харківським і навколо Харкова, і по Україні. От взагалі такі події, така дійсно у нас зараз напружена ситуація. От ми з вами про розведення, зокрема, говорили, так? І чи можна якось тут якісь паралелі проводити? При чому здесь розведення? Ми говорили, це елемент виконання документів, які були підписані попередньою владою ще в 2016 році, як формула Штайнмаєра, так і 3 райони розведення, про що в черговий раз нам нагадав пан Путін. Але крім того, що було підписано, тоді і фактично закінчується як етап підготовки, бачите, він висуває деякі інші умови, і в цьому є небезпека того, що він зробить все, щоб так чи інакше було зірвано. І звинуватити Україну саме в цьому. Дякую, Ігор Романенко. Був гостем нашої студії. Далі ефір АТР продовжить випуск «Заман українською». Про останні новини розповість Тарас Кобзар. Нагадаю, що найцікавіші фрагменти з ефіру можете переглядати в нашому ютуб-каналі АТР. Я, Катерина Вишневська, повернуся до цієї студії за 20 хвилин. Залишайтеся з нами і дякую, що довіряєте. Зі «Слуги народу» виключили 2 нардепів. До земельного законопроекту внесуть правки про референдум. Разумков розповів, коли він може відбутися. Путін прокоментував розведення сил на Донбасі і наполягає на продовженні закону про особливий статус. Права людини в окупації. В ООН прийняли резолюцію по Криму. Про це говоримо з народним депутатом фракції «Європейська солідарність» Софією Фединою. Сьогодні в Бугунь на телеканалі АТР. Сьогодні у Prime Ференс Ірина Верещук, народний депутат від фракції «Слуга народу», представник Кабінету міністрів у Верховній Раді. Як важливі законопроекти розкололи фракцію «Слуга народу»? Що насправді відбувається у партії влади? Чи не нашкодить турборежим парламенту народу України? Про це сьогодні о 20-й за Києвом та 21-й за Кримом на телеканалі АТР. Залізна завіса, 2 світи і боротьба за правду. Фактичність, теорія медіа та об'єктивність журналістики. Пропаганда Суркова. Як народилася кремлівська фабрика фейків. Семантична війна, конспірологія чи реальність. Дивіться у документальному фільмі «Фейк Ньюз» у суботу та неділю о 15:40 за Києвом і 16:40 за Кримом на телеканалі АТР. Как складывались отношения Мухаммеда Герая с польским королем Сигизмундом? Почему этот прочный союз был нарушен и доведен до военного конфликта, апогеем которого стала битва под Сокалем? И кто встал на защиту общих интересов Кракова и Киркьера? Нельзя
Нельзя сказать, что назревший конфликт с польским королем возник только из-за колги Ахмеда Герая. Нет, его сумел уладить уже новый колга Бахадир Герай. К тому же Сигизмунд был потенциальным союзником Мухаммеда в борьбе с московским княжеством. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гераев». В эту субботу, 16 ноября в 17:35 на телеканале АТР. Мухаммед Герай I. Собиратель земель. Часть 3. После 3 месяцев интенсивной работы в мае 1990 года правительственная комиссия под руководством Виталия Дагужиева приняла концепцию государственной программы возвращения крымских татар в Крымскую область. Концепция определяла важнейшие задачи государственной программы, а также методы организованного возвращения крымских татар на историческую родину. Работа комиссии сопровождалась жаркими дискуссиями. Тем не менее, ее деятельность была весьма плодотворная, и если бы не распад СССР, факт сам по себе отрадный, но повлекший за собой прекращение работы комиссии. Скорее всего, возвращение крымских татар на родину не растянулось бы на столь длительный срок. Крымские татары. Год 1990. Часть 2. В программе Тарик Садасы с Гульнарой Бекировой. Смотрите в воскресенье, 17 ноября в 17:30 по Киеву и в 18:30 по Крыму на телеканале АТР. Продовження програми з відомим мультиінструменталістом та засновником гурту «Йогурт» Кирилом Бородіним в ефірі програми «Дженли Студіо» ви побачите цієї неділі за київським часом о 18:30, за кримським о 19:30 в ефірі телеканалу АТР. Кырымны яшаткан халыктар. Кырым умум миллет газеты әрбір айланын милли тимсалидер. Кырым миллет ватан девлетімізні бераберлікте курайық. Кырым газетіне абуне олмаған ашықыныз. Ярым йыллық абуне фияты 581 рубле 10 копек. Абуне индексы 61,059. Bir yıllık abone fiyatı 1162 ruble 29 kapık. Abone indeksi 61,060. Kırımны almaq, okumaq, vatanға sevgi aşlamaq. П'ятниця, 15 листопада, 2094-й день окупації Криму Росією. В ефірі інформаційний випуск «Заман». Я Тарас Кобзар. Вітаю вас. І починаємо випуск з надзвичайної події. У Балаклеї на Харківщині на військових складах знову вибухають боєприпаси. На цю мить відомо про 4 поранених військовослужбовців. Інформацію про надзвичайну подію в Головному обласному управлінні Держслужби надзвичайних ситуацій підтвердили. Керівництво ДСНС зібралося на нараду. Надзвичайники обіцяють надати більш детальну інформацію пізніше. Наразі фіксуються поодинокі вибухи на території арсенала. Осколки від боєприпасів розлітаються на 20-30 метрів. Поліція Балаклеї звернулася до місцевих жителів і попросила зберігати спокій та не піддаватися паніці. За словами мера міста Балаклея, ситуація повністю контрольована і для евакуації немає причин. Нагадаю, боєприпаси в Балаклеї вже вибухали 2 роки тому, в березні 2017-го. Тоді там сталася масштабна пожежа. З прилеглих населених пунктів евакуювали близько 20 тисяч місцевих жителів. В результаті інциденту загинула 1 людина, 3 постраждали. На той момент глава парламентського комітету з питань нацбезпеки і оборони Сергій Пашинський оцінив збитки в $1 мільярд.
Кримська резолюція. Комітет ООН підтримав документ, що засуджує свавілля окупантів на анексованому півострові. Як і торік, резолюцію підтримало 67 країн, поміж яких традиційно США, Канада і держави Євросоюзу. А от тих, хто був проти, поменшало. Хто вийшов з табору поплічників Кремля, дивіться далі. Четвертий рік поспіль в цей час в стінах Третього комітету ООН говорять про Крим. Росії щоразу вказують на наслідки її окупаційної політики. І щоразу вона все ігнорує. Мені шкода, що через 12 місяців після розгляду останньої резолюції в Третьому комітеті я мушу повторювати про зловживання, вбивства, тортури, сексуальне насилля, арешти, насильницькі зникнення, переслідування журналістів і правозахисників. Ба більше, ситуація на півострові з кожним роком тільки погіршується. Кількість рейдів, спрямованих проти кримських татар, виросла вдвічі, порівняно з аналогічним періодом минулого року, і в 5 разів порівняно з першим місяцем 2016-го. Незгодних з режимом залякують і шантажують, змушують тікати з півострова. Натомість окупований Крим перетворюють на військову базу і зумисно заселяють його росіянами. За 4 роки їх сюди переїхало 140 тисяч. Неприпустимо насильницьким шляхом змінювати демографічну ситуацію. Росія сприяє тому, щоб її громадяни переїздили на півострів. А це явне порушення Женевських конвенцій і очевидна спроба змінити демографічну структуру Криму. Це вперше в резолюції ООН згадують про зміну демографії Криму, а ще засуджують те, як Росія розвішує ярлики «терорист» на всіх, хто виступає проти окупації. Країни вимагають відпустити політичних бранців. У відповідь кремлівська делегація вдається вже до звичних для себе аргументів – брехні та агресії. Я не буду комментировать бред о якобы имеющих место массовых нарушениях прав человека в Крыму, который наши украинские коллеги включили в этот проект. У своїй заяві він назвав доповідь генсека з даного питання бредом. Мушу сказати, що це крайній прояв неповаги до нашої організації і особисто до генерального секретаря. Цього разу співавторами резолюції стали 40 країн. Зрештою, підтримали її 67, як і торік. Проти проголосували 23 держави. Минулого разу таких було 26. Табір російських поплічників покинули Болівія, Узбекистан і Південно-Африканська Республіка. Тепер до кінця року оновлену резолюцію щодо порушень прав людини в анексованому Криму має проголосувати Генеральна асамблея ООН. В подальшому документ стане для України ще одним інструментом тиску на Росію в міжнародному судах. Анна Макаренко, Заман, АТР. У повному контакті, але зустрічатися будемо лише в нормандському форматі. Так прокоментував діалог з Володимиром Зеленським російський президент. Втім, коли може відбутися зустріч очільників країн нормандської четвірки, не сказав. Владимир Путін привітав розведення військ на Донбасі, але заявив, якщо Україна введе в зону розведення поліцію чи Нацгвардію, бойовики влаштують дзеркальну відповідь. Він також зачепив закон про особливий статус Донбасу, дія якого спливає наприкінці року. Мы слышим тоже от первых лиц Украины о том, что может быть принят другой закон об особом статусе Донбасса. Какой? Ведь это абсолютно ключевая вещь. Если будет принято нечто такое, что не будет согласовано ЛНР и ДНР, то тогда все мгновенно зайдет в тупик. Україна жодні питання з бойовиками не узгоджуватиме. Про це заявили як і у владній партії, так і в опозиції. Депутати наголосили, Україна виконала свої зобов'язання щодо зустрічі в нормандському форматі, а всі заяви Кремля спрямовані на те, щоб вона не відбулася. Ми не можемо погоджувати законопроекти з невизнаними очільниками невизнаних республік. Вони не є легітимною владою. У нас є формат перемовин ТКГ – Мінська тристороння контактна група. І там відбуваються усі перемовини. Будь-який сьогодні нав'язаний Кремлем спеціальний статус Донбасу буде тягнути українську державність на дно. Цього не можна допустити. Ми повинні наростити спочатку м'язи, і тільки після того ми маємо з позиції вже нашої сили починати якісь переговори. Все, що зараз відбувається, це заговорювання процесу.
Південний військовий суд у Ростові-на-Дону розглядає справу по суті про так званий тероризм другої бахчисарайської групи. На лаві підсудних 8 фігурантів: Марлена Санов, Мемет Білялов, Сервер Мустафаєв, Ернес Аметов, Сервер Зекір'яєв, Едем Смаїлов, Сейран Салієв та Тімур Ібрагімов. На засідання суду підтримати незаконно загратованих кримчан приїхали близько сотні осіб, зокрема дружини і діти ув'язнених. На засіданні вони вдягли футболки із зображенням своїх рідних. Усім фігурантам справи закидають причетність до забороненої в Росії організації Хізбут-Тахрір. Адвокати ж наполягають, протягом усього слідства жодного доказу провини підсудних представлено не було. Захисники кримчан також просили про відвід головуючого судді, але це клопотання не задовольнили. Водночас пристали на те, щоб дружин та матерів загратованих зарахували до захисників. За ґратами, нагадаю, Сейран Салієв, Марлена Санов, Тімур Ібрагімов, Сервер Зекір'яєв, Мемет Білялов та Ернес Аметов перебувають вже 2 роки. Після Асанов та Аметов не захотіли відповідати на питання окупаційних суддів. І хоча Мустафаєв таки зголосився говорити, його весь час перебивали. Наступне засідання заплановане на 19 листопада. Суд формально пытается подойти к этому вопросу, не хочет слушать такого политического характера речи ребят, потому что они, конечно, затрагивают и ситуацию в Крыму, и ситуацию с Украиной. Суд не хочет в это влазить и пытается сухо юридические моменты рассмотреть. Однако ребята, понимая, почему эти процессы проходят, почему их преследуют, они задевают и пытаются рассказать про все моменты. Они не подавлены, ребята очень активно настроены отстаивать свою невиновность. Очень, конечно же, обрадовались большому количеству родственников, друзей, которые приехали поддержать их. Різата Енвер Омеров і Айдер Джепаров залишаться в СІЗО щонайменше до 5 лютого наступного року. Окупаційний Верховний суд Криму відхилив апеляцію на тримання їх під вартою. Захист оскаржував рішення окупаційного Київського райсуду Сімферополя про продовження тримання в СІЗО. Однак всі докази адвокатів про погане самопочуття бранців окупаційні судді відкинули. Відтак 3 кримчан залишаться в СІЗО ще щонайменше на 2 місяці. Не принято во внимание были все основные доводы, которые уже неоднократно нами излагались, в том числе и при даче подобных интервью. Отдельно хотел обратить внимание, что у моего подзащитного Омерова Энвера Викторовича есть достаточно тяжелое заболевание, крайней 4-й стадии. Сведения судами во внимание не принимаются. Со своей стороны я подал ходатайство в отношении следователя, вернее, в адрес следователя, чтобы было проведено соответствующее медосвидетельствование. 3 кримчан окупанти вважають білогорським осередком забороненої в Росії організації Хізбут-Тахрір і закидають їм тероризм. Чоловіків затримали в червні після масових обшуках на околицях Алушти, Білогорському та Сімферопольському районах в помешканнях кримських татар. Тюрми мало, відправили у карцер. Емір Усеїна Куку запроторили в камеру особливо суворого режиму за те, що проспав побудку. Він не вийшов на щоденний вечірній розрахунок в'язнів і тепер має відбути 15-денне покарання в карцері. Емір Усеїн Куку засуджений до 12 років за ґратами в справі Хізбут-Тахрір. Колонію суворого режиму окупаційна влада йому призначила за кримсько-татарське походження та мусульманське віросповідання. Міжнародна правова організація Amnesty International визнає його в'язнем сумління. Європейський Союз закликає Росію негайно звільнити незаконно ув'язнених громадян України, які проходять у надуманій справі ялтинської групи Хізбут-Тахрір. Європейський Союз не визнає ні російського законодавства у Криму і Севастополі, ні етапування кримчан у суди в Росії. ЄС очікує, що Росія скасує ці рішення і негайно звільнить усіх незаконно затриманих українців. Український політв'язень Олександр Шумков припинив голодування. Все через погрози адміністрації російської колонії міста Торжок застосувати примусове годування. Протест він оголосив 15 жовтня з 3 вимогами. Зокрема, вимагав зустрічі з російським омбудсменом Тетяною Москальковою, вимагав надати йому лікаря та припинити шантажувати Україну політбранцями. Вимоги були частково виконані, але вийти з голодування його змусили саме погрози про примусове годування. До того ж, за словами захисника, бранцю робили ін'єкції невідомої речовини. На запити захисту про склад уколів адміністрація не відповідає, посилаючись на медичну таємницю.
Він взагалі написав про те, що я дуже шкодую, що живим потрапив до них у руки. Ну, тобто, такого не було. Він завжди говорив про те, що в нього достатньо сил, витримки, що він вийде, що його чекають. І справи в Україні по розбудові України. Але от навіть в листі так відчувається оцей такий якийсь спад такий емоційний. Ему объявили, что будет применена к нему процедура принудительного кормления. Это достаточно специфическая процедура, и чтобы избежать этого, так сказать, насилия над собой, в общем, он решил, что можно прекратить голодовку. Он понимает, когда нужно жесткость себя поставить, когда можно пойти на какое-то это самое, потому что частично его требования удовлетворены, и плюс была угроза принудительно. Український військовослужбовець Олександр Шумков, нагадаю, зник безвісти в вересні 2017 року. Тоді його матері повідомили поштою, що Олександр в СІЗО Брянська. Зараз він перебуває в колонії міста Торжок. Йому закидають участь в забороненому в Росії правому секторі. Він має вийти на волю в грудні наступного року. Рівно опівдні відновили після ремонту роботу 2 пункти пропуску на адмінмежі з окупованим Кримом Каланчак та Чонгар. Про їх нове облаштування у владних коридорах говорили кілька років. На обох КПВВ відтепер є центр надання адміністративних послуг, автовокзал, кімната матері і дитини та медпункт. На реконструкцію 2 пропускних пунктів держава витратила близько 200 мільйонів гривень. Однак чиновники підкреслюють, облаштовують все-таки тимчасові будівлі. Крим повернеться в Україну і межі з материком будуть не потрібні. Часом нелегко любити світ, де ти є, свою Україну, жити так, як є. Пренебрегать нормальными условиями прохождения этой админграницы тоже нельзя. Это действует психологически. Я сам неоднократно пересекал КПВВ, все 3, и поэтому я это очень хорошо знаю, когда ты сталкиваешься банально просто с какими-то ненормальными условиями. Это очень угнетающе действует. И поэтому, естественно, здесь нужно и улучшать условия, и улучшать работу тех служб, которые там находятся. Під Сімферополем рятувальники не можуть загасити лісову пожежу. Площа займання становить понад 12 гектарів. Там працюють понад 5000 вогнеборців. Пожежа настільки потужна, що в регіоні запровадили режим надзвичайної ситуації. На місці розгорнули оперативний штаб. Сьогодні зранку для гасіння пожежі в районі села Перевальне під Сімферополем задіяли літак-амфібію. Нагадаю, займання лісової підстилки в районі села Добре під Сімферополем сталося в ніч проти 12 листопада. Загалом, як попереджають МНСники, висока пожежна небезпека в Криму зберігатиметься до 18 листопада. І повертаємось до теми вибухів в Балаклеї на Харківщині. Нагадаю, що наразі відомо про 4 поранених військовослужбовців. Тим часом поліція і мер міста закликають місцевих жителів не панікувати і зберігати спокій. Нам вдалося зв'язатися з речником Міністерства оборони України Богданом Сенником. І ось, що він нам розказав. Хочу заспокоїти, що відбувалися планові заходи. І за повідомленням чергового центральної артилерійської бази забезпечення боєприпасами по 1428 на технічній території, де з метою утилізації залишків боєприпасів та їхніх елементів, які не можна транспортувати, тобто які не підлягають транспортуванню, з урахуванням заходів безпеки здійснювалися встановленим порядком ці планові знищення цих залишків та їхніх елементів. Редакція «Заман» продовжує відстежувати ситуацію на Харківщині. Про новини і подробиці ми повідомимо вже в підсумковому випуску «Заман» о 18-й. Наразі це все, чим ми встигаємо поділитись. Більше інформації менш ніж за годину розповість Шевкет Наматулаєв, а ефір телеканалу АТР продовжить програма «Бугунь» з Катериною Вишневською. Дякуємо за довіру і побачимось. Зі «Слуги народу» виключили 2 нардепів. До земельного законопроекту внесуть правки про референдум. Разумков розповів, коли він може відбутися.
Путін прокоментував розведення сил на Донбасі і наполягає на продовженні закону про особливий статус. Права людини в окупації. В ООН прийняли резолюцію по Криму. Про це говоримо з народним депутатом фракції «Європейська солідарність» Софією Фединою. Сьогодні в Бугунь на телеканалі АТР. Сьогодні у Прайм Ференс Ірина Верещук, народний депутат від фракції «Слуга народу», представник Кабінету міністрів у Верховній Раді. Як важливі законопроекти розкололи фракцію «Слуга народу»? Що насправді відбувається у партії влади? Чи не нашкодить турборежим парламенту народу України? Про це сьогодні о 20-й за Києвом та 21-й за Кримом на телеканалі АТР. Как складывались отношения Мухаммеда Герая с польским королем Сигизмундом? Почему этот прочный союз был нарушен и доведен до военного конфликта, апогеем которого стала битва под Сокалем? И кто встал на защиту общих интересов Кракова и Киркьера? Нельзя сказать, что назревший конфликт с польским королем возник только из-за колги Ахмеда Герая. Нет, его сумел уладить уже новый колга Бахадир Герай. К тому же Сигизмунд был потенциальным союзником Мухаммеда в борьбе с московским княжеством. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гераев». В эту субботу, 16 ноября в 17:35 на телеканале АТР. Мухаммед Герай I. Собиратель земель. Часть 3. 14 ноября 1989 года Верховный Совет СССР принял декларацию о признании незаконными и преступными репрессивных актов против народов, подвергшихся насильственному переселению, и обеспечении их прав. Этот документ предусматривал полную политическую реабилитацию крымско-татарского народа. Несмотря на позитивные решения, закладывавшие начало процессу восстановления прав репрессированного народа, острой оставалась земельная проблема в Крыму. Получение даже небольшого участка земли для крымских татар было сродни подвигу. В это же время крымскими властями велась, по словам Мустафы Джемилева, лихорадочная раздача земельных участков под дачи и огороды русскоязычному населению. Крымские татары. Год 1990. Часть 1. В программе «Тарих Садасы» с Гульнарой Викировой. Смотрите в субботу, 16 ноября в 17:30 по Киеву и в 18:30 по Крыму на телеканале АТР. Продовження програми з відомим мультиінструменталістом та засновником гурту «Йогурт» Кирилом Бородіним в ефірі програми «Дженли Студіо» ви побачите цієї неділі за київським часом о 18:30, за кримським о 19:30 в ефірі телеканалу АТР. Ефір АТР триває. У студії Катерина Вишневська. І найближчі години ми говоритимемо наживо про найцікавіше і найактуальніше, звичайно, про те, що відбувається у Балаклеї. Також, як минув день у Верховній Раді. Залишайтеся з АТР, нам є про що розповісти. Вперше в Раді 9-го скликання фракція «Слуга народу» виключила 2 нардепів. Чи буде нормандська зустріч? Путін зрештою розповів про свою позицію. Комітет ООН оновив резолюцію щодо Криму. Які головні тези документу?
Вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру телеканалу АТР. Катерина Вишневська разом із вами задля обговорення найактуальніших тем. Я вітаю у студії нашого гостя Андрій Вігірінський, політичний експерт. Добрий вечір. Доброго вечора. Так, розпочнемо з найбільш актуальної, найгарячішої новини. У соціальних мережах міста Балаклея, що на Харківщині, місцеві жителі публікують фото, відео димової завіси, яка огорнула місто. Нагадаємо, що у цьому місті, у Балаклеї, вже двічі вибухали артилерійські склади ЗСУ. Ми зв'язалися з Богданом Сенником, це начальник управління зв'язків із громадськістю ЗСУ. І ось що він розповів у ексклюзивному коментарі АТР. Відбувалися планові заходи. І за повідомленням чергового центральної артилерійської бази забезпечення боєприпасами 114-28 на технічній території, де з метою утилізації залишків боєприпасів та їхніх елементів, які не можна транспортувати, тобто які не підлягають транспортуванню, з урахуванням заходів безпеки здійснювалися встановленим порядком ці планові знищення із залишків та їхніх елементів. З числа цих військовослужбовців, підготовлених саперів та наших працівників Збройних сил, на жаль, отримали 4 поранення. Двоє військовослужбовців, опіки і перелом, те, що було зафіксовано. Їх оперативно направлено, надано медичну допомогу, направлено до відповідних медичних закладів. Ось така ситуація. Власне, розпочалася паніка, почали всі звертатися по коментарі, сказали, що це було планове. От що думаєте про це? Я думаю, що якщо насправді нам немає підстав не довіряти офіційній версії про те, що це плановість. Є єдине питання, мабуть, яке, якщо дійсно все співпадає у версіях, це організаційної підготовки місцевих мешканців до того, що будуть саме такі планові заходи. Про що йде мова? Очевидно, що знищення супроводжується вибухами. Очевидно, що вибухи, вони містять як візуальний елемент, так в тому числі... тим більше в місті, де двічі вже відбувалися і той елемент, вибухи. який супроводжується візуальним спостереженням. Як наслідок, людей теоретично, для того, щоб не сіяти паніку, тому що ми і так живемо в ситуації постійного стресу протягом останніх декількох років, в тому числі пов'язано не лише з випадковими чи невипадковим знищенням боєприпасів, але в тому числі в силу військової агресії, яка має місце на території України. Цих місцевих мешканців щонайменше потрібно було сповіщувати засобами всіма доступними сповіщення і через засоби масової інформації місцевого і, напевно, загальнонаціонального рівня. Тоді б не було питань про те, що версія про плановість, можливо, виглядає не зовсім достовірно. А з приводу заподіяних тілесних ушкоджень, це вже, знаєте, скоріше питання кримінально караного характеру. Тому що якщо мова йде про планові заходи, вони здійснюються за відповідним алгоритмом. Алгоритм передбачає в тому числі і навчання, які повинні убезпечувати від якраз заподіяння тілесних ушкоджень. Якщо все-таки тілесні ушкодження не настали, вони могли настати або в силу умислу прямого, або необережності. Якщо так чи інакше шкода здоров'я є тяжкими чи особливо тяжкими наслідками. А відповідно, хтось із керівників понесе відповідальність саме в силу того, принаймні, що в силу його службової недбалості було заподіяно шкоду здоров'ю військовослужбовцю. Так, будемо, звісно, слідкувати і надалі за цією ситуацією. А зараз перенесемося до Верховної Ради України. Наша Мілена Амедій від самого ранку там перебуває, слідкує за роботою парламенту. Сьогодні пленарний день затягнувся. Мілено, вітаю. Які у тебе новини на цю годину з нашої Верховної Ради? Салям алейкум, Катерина. От щойно буквально повинно було б розпочатися засідання вечірнє о 16-й годині. Зазвичай так буває. Але от сьогодні було заплановано тільки ранкове і закінчилося воно якраз о 16-й годині. Очевидно, що депутати не хотіли розходитися перед тим, як роз'їхатися на 2 тижні по округах та почати роботу у комітетах. Залишилися усі, крім «Слуг народу». Хотіли ще багато вирішити, але не могли, звісно ж, тому що монобільшість залу таки покинула. Вже з найважливішого сьогодні – це те, що Анну Скороход та Антона Полякова таки вирішили вигнати з фракції «Слуги народу». І зробили через те, що вони не голосували так, як цього прагнули у фракції, більшість фракції. А також стало відомо, що Ірину Верещук, вона покидає посаду представника Кабінету міністрів у Верховній Раді і сказала, що тепер буде її діяльність спрямована на роботу в Комітеті з питань національної безпеки. Зокрема, також сьогодні прийняли законопроект, точніше, неузгодженості виправили у законі про ГТС.
Там були неузгодженості, через які вибачився навіть Разумков Дмитро перед усіма депутатами. Тож наразі це усе, що сьогодні відбулося у Верховній Раді з такого найгучнішого, а ми відправляємо з вами наших депутатів на роботу у комітетах на 2 тижні і по округах, звісно. Катерино. Дякую. Мілена Амедій, наша кореспондентка, яка сьогодні весь пленарний тиждень слідкувала за роботою парламенту і інформувала нас про гарячі новини звідти. А зараз маємо уточнену інформацію з Балаклеї від чергового центральної артилерійської бази забезпечення боєприпасами. На превеликий жаль, у Балаклеї 2 військових саперів зазнали поранень несумісних із життям. Співчуваємо родинам їхнім. От так у нас закінчилася, на жаль, ця ситуація. Ну, повернемося до Верховної Ради і по поличках все будемо проходити. Для початку давайте послухаємо Анну Скороход і Антона Полякова. Сьогодні було ухвалене рішення про їхнє виключення із фракції «Слуги народу». І от що вони думають про мотиви цього виключення. Никаких доказательств, никаких фактов подтвержденных по поводу моих прогулов, моих голосований не в соответствии с фракцией, никакой сравнительной таблицы с другими депутатами не было предоставлено. Да, в некоторых вопросах я занял принципиальную позицию, она связана с тем, что я получаю фидбэк от округа, от людей, от моих избирателей. И мне туда возвращаться, и мне там жить, и там моя семья. И если люди против, они меня выбрали. Смотря на всю эту вообще ситуацию, у меня постает вопрос, а может это Давида Арахамию надо исключить за то, что он вообще не умеет управлять фракцией, и то, что они устраивают во фракции, это полный балаган. Если фракция выносит свои решения единогласно, то, наверное, это должны решать не 5, не 7, не 6, не 10 человек. Я теперь враг партии, враг фракции вообще. Ну, а тепер давайте послухаємо версію голови фракції «Слуга народу» Давида Арахамію про виключення з фракції 2 депутатів. Вони порушили кодекси поведінки внутрі фракції. У нас ніколи не буде такого, щоб ми когось карали за інакомислення. Не про те. Там багато, слухайте, там є багато внутрішніх етичних питань, за які це було. Ще раз, за інакомислення в нашій партії і фракції вам підтвердять кожен, крім тих, кого виключили, тому що вони ображені. Нас нікого ніколи не карали. І не будуть карати, поки я займаю позицію керівника фракції. Все-таки було покарання, чи якісь етичні мотиви дійсно очищення фракції, чи це вже розвал, про який так багато казали? Розвалом це назвати ще доволі складно, тому що так чи інакше в фракції залишається 250 народних депутатів, щонайменше. Друге, буквально перед ефіром прочитав, здається, в Полякова в телеграм-каналі про те, що за якоюсь із версій, тому що в сюжеті цього не було, насправді голосування фракції як такого не було, це було сигнальне голосування щодо виключення, і тому він ще фракцію начебто не покидає, конкретно він. Проте, про що це свідчить? І для чого це? Скоріше, це питання виховного характеру, черговий один із виховних заходів. До речі, закінчилося засідання вечірнє, спікер не оголосив, наскільки мені відомо, про те, що ці люди покинули фракцію. Ось це якраз мова про те, що це скоріше сигнальне, ніж результативне, коли має наслідки в вигляді безпосередньо виключень. Проблематика, яка випливає з слів Арахамії. Перше, що таке кодекс поведінки всередині фракції «Слуги народу»? Це якийсь умовний пакт, який досягнуто шляхом рукостискання, чи те, про що говорив президент, що 70% кажуть, що так, погоджуються з законопроектом, значить всі решта, 30%, теж повинні проголосувати. Тоді це трошки протилежить тому, як повинен обранець народу, народний депутат голосувати. Він повинен голосувати, виходячи з свого внутрішнього бачення і, в принципі, виходячи з тих повноважень, які делегуємо населення. Таких пактів бути апріорі не може. Вони можуть бути негласні, а негласні речі вони або дотримуються, або не дотримуються. За це не може наступати відповідальність. Друге питання, а хто рішення приймав? Тобто, якщо мова йде про те, що фракція прийняла рішення цей законопроект підтримати, чи фракція прийняла рішення про те, щоб виключити цих 2 народних депутатів зі свого складу, хто ось ця фракція, хто виносить це рішення? Це погоджується з президентом, не погоджується, чи збираються лише лідери ось цих підгруп?
цих відповідей від Арахамії ми не почули. Є бачення того, чим можуть не подобатись ці двоє народних депутатів. З приводу народної депутатки мова йде, допустимо, про ситуацію, яка називається взаємні звинувачення в, скажімо так, підкупі. Ну, нехай буде корупція, так. фактично. Корупція, да, що хтось комусь роздає зарплату по 5 тисяч доларів, а хтось комусь за поправкою, яка стосується анбандлінгу, пропонує 3 тисячі доларів. Окей. Далі наступним етапом розвитку цієї корупції у нас за логікою стане питання лобізму, тому що паралельно в телеграм-каналах інших «Слуг народу» мова йде вже про те, що ну якщо ось тут 3 тисячі доларів, то в інших питаннях, допустимо, які стосуються напівпровідників, які стосуються інших законопроєктів, це був група соросят, лобістів. Так, вибачте, а хіба не мають цими взагалі питаннями займатися компетентні органи? Абсолютно вірно ви говорите. Я до чого, власне кажучи, і веду. Тобто йде шалений шквал в межах самої фракції взаємних звинувачень про групи впливу і лобізму. Хтось говорить, що є одна група впливу внутрішня, називаючи їх там належності до певного олігарха, але до цього ми ще повернемося, да? Який там фінансово мотивує, надає юридичну підтримку, ще хтось. Інші говорять про те, що є група людей, які піддаються зовнішньому впливу, да? Фінансово-промислових груп, вони протягують законопроекти, вони підголосовують разом з іншими фракціями і так далі, і так далі, і так далі. І коли ми говоримо з вами, хто повинен в цьому розбиратись? Була ж ініціатива, я думаю, що вона буде реінкарнована від пана Деркача, він позафракційний, і пана Дубінського, які стосували створення ВСК, тимчасової слідчої комісії в межах стін парламенту, яка перевірятиме, крім Гонтарєвої, Нацбанку і так далі, ще питання, які стосуються зовнішнього лобізму в системі діяльності органів державної влади, правоохоронних органів. До цього вони ще намагалися долучити діяльність Генеральної прокуратури і пана Ситника в частині Сполучених Штатів, а зараз, судячи з усього, і пана Кулика, виходячи з інтерв'ю пана Рябошапки, який говорить про те, що Кулик готував якісь довідки представникам Сполучених Штатів про участь. Так, це ми вже дивіться, це от ВСК, це раз, комісія. Це на рівні парламенту, коли вона в цілому має право, в тому числі, відбирати пояснення у своїх же ж співпартійців, у своїх же ж колег. А інша ситуація – це коли Арахамії відомо, допустимо, про те, що народна депутатка, яка входить в його фракцію, пропонувала комусь по 3 тисячі доларів. Це та ж сама історія, яка була з поліграфом. Абсолютно дзеркальна. Але зараз в цьому конкретному випадку ніхто на поліграф не йде. Він уже, маючи набиті шишки, він повинен був звертатися в правоохоронні органи, реєструвати кримінальне провадження, за прикладом, як це робила спеціалізована антикорупційна прокуратура, по фактам, які стосувалися законопроекту, який розглядався в комітеті з питань фінансової політики. І майданчиків, як майданчиків, називаємо їх так, без прив'язки до прізвищ. Він цього не робить. Народна депутатка, яка знає про те, що є незаконна винагорода в 5 тисяч доларів в стінах парламенту, вона теж цього не робить. А отже, ці люди не дотримуються закону. Якщо вони не дотримуються, то не дотримуються всі решти. І тоді ми з вами... Тут кнопкодавів, при цьому вони не виключають з фракції. Так, але сьогодні не лише 2 депутатів цих втратила фракція, Кабінет міністрів втратив, власне, представника свого у Верховній Раді. Народна депутатка від фракції «Слуга народу» Ірина Верещук склала повноваження. І давайте послухаємо, з яких причин. Щодо мене, на сьогодні мені була назначена зустріч на 9 годину ранку у приміщенні Кабінету міністрів на 7-му поверсі в кабінеті у прем'єра. Я пробула, як і домовлялись, однак прем'єра не було. Мені пояснили, що він чомусь не зможе зі мною зустрітись, бо перебуває у Верховній Раді. Я вважаю це виявом неповаги, але тим не менше, хай буде як буде і залишається на совісті прем'єра. Я готова зустрітись і ще раз обговорити усі дражливі моменти нашої співпраці. Так, пані Ірина, до речі, сьогодні о 20-й у гостях у Любомира Ференса на АТР. Не пропустіть, вона докладніше, думаю, розповість причини і мотиви. А що думаєте про цю подію ви? Адже Ірина Верещук – це одна з найяскравіших дійсно спікерів у «Слузі народу», і от тут така заява. Давайте почнемо з того, що це одна з перших спікерів. Тому що коли «Слуга народу» ще приймало участь у вигляді просто команди президента Зеленського передвиборчій агітаційній гонці. Це, власне, обличчя фракції. У них був спікер пан Разумков. З часом він вже просто виснажився, це об'єктивно потрібно говорити, і з'явилася пані Верещук. Пані Верещук, яка відбивала інформаційні закиди, атаки і так далі від на той момент кандидата Зеленського. А далі вже, відповідно, коли ми перейшли до парламентської виборчої гонки, вона стала обличчям партії. Чому відбувається саме така ситуація? Очевидно, що комунікація між представником Кабінету міністрів
пані Верещук і Кабінету міністрів, вона як така відсутня. Просто в силу того, що вони мають різне бачення того, що втілюється в цій країні. Якщо ми згадаємо пана Денисенка, який був представником уряду Гройсмана в попередній Верховній Раді, то до нього могли об'єктивно звертатися з будь-яких ініціатив Кабінету міністрів представники засобів масової інформації, і він їх міг пояснювати. На жаль, станом на сьогодні ми не можемо говорити про те, що уряд Гончарука знаходився в комунікації з пані Верещук, і вона могла бути ефективним саме представником Кабінету міністрів, пояснювати мотиви їх дій в стінах парламенту чи в засобах масової інформації. Тому що вона багато в чому не поділяла їх точку зору. І фіналом в цій всій історії, очевидно для нас всіх з вами, стає голосування, яке стосується принципового законопроекту, який стосується ринку землі. Де вона, якщо я не помиляюсь, проголосувала проти або утрималась. Ну, принаймні, не віддала голос за. Вона не підтримала цей законопроект. Ось, і не підтримала вона цей законопроект з абсолютно чітких мотивів, що вона вважає, що це, і неї позиція послідовна, що ринок, так, він потрібен при повному баченні картини з обмеженнями, які стосуються іноземців. Да? Якщо ми зараз з вами згадаємо вчорашнє висловлювання пана Разумкова в ефірі одного із телеканалів, то він уже йде в розріз із тими обіцянками, навіть які, допустимо, озвучував президент, чи тими обіцянками, які озвучувалися з трибуни Верховної Ради. Коли він заявляє про те, що, допустимо, можливо, референдум з приводу можливості придбання іноземцями буде не в 2024 році, а трішки раніше. Чекайте. Мова ж йшла про адаптаційний період в 5 років. Ну, логічно, якщо цей документ приймається зараз, то 5 років. Зараз він говорить, ми ж зацікавлені в тому, що бачите французів, що бачите іспанців, я фактично дослівно привожу цю цитату, на ринку землі України. Знаєте, коли от мова заходить про благі наміри, ринку якогось, частки Європейського Союзу чи цивілізованого світу в ринку України, то такі ж самі речі стосувалися і інших документів, які, до речі, теж цього тижня голосувався, але привів він до того, що в ринку електроенергії у нас Інтеррао представлено в Україні. Це про це ми трошки згодом поговоримо. Зараз сьогоднішній день у Верховній Раді ми ще не закінчили обговорювати, але турборежим там дійсно вже не тільки у законотворчій діяльності відбувається. От обраний народний депутат від фракції «Європейська солідарність» Володимир В'ятрович заявив, що керівництво парламенту зумисно затягує з реєстрацією його нардепом. Давайте послухаємо пана Володимира і що він з цього приводу думає. Щиро здивований такою до певної міри історичною реакцією деяких моїх колег на факт мого потрапляння в парламент, але сьогодні ще більш здивований позицією керівництва Верховної Ради України, яке чомусь не знайшло можливим забезпечити сьогодні складання моєї присяги у парламенті. Всі документи, які треба було для цього сьогодні зранку вже подані до керівництва Верховної Ради, очевидно, що справді залишається лише ухвалення рішення про те, щоб я склав присягу. Очевидно, що я готовий до того, і я сподіваюся, що все-таки проявлять і політичну мудрість, і відвагу, і врешті-решт дотримується чинного в Україні законодавства для того, щоб сьогодні я склав присягу. Дякую. Ну, у свою чергу, нардепка Вікторія Сюмар на своїй сторінці у Фейсбук виклала світлину, на якій зображене подання на оскарження реєстрації Володимира В'ятровича народним депутатом. Далі цитата, якою Вікторія Сюмар супроводила цю світлину. Давно такого безпреділа, ну і страху не пам'ятаю. Тепер зрозуміло, чому спікер тягнув з присягою Володимира В'ятровича. Рішення ЦВК про реєстрацію його депутатом оскаржують у суді. Так, я нагадаю, що це після того, як Ірина Луценко склала повноваження народного депутата, Володимир В'ятрович заходить на її місце у парламенту, але, як бачимо, найближче 2 тижні вже це йому не світить. Що ви особисто думаєте про цю ситуацію і кому вигідно і чим може бути вигідно таке затягування з реєстрацією народного депутата В'ятровича, колишнього очільника Інституту національної пам'яті? Насправді я не вважаю, що пану В'ятровичу треба переоцінювати свою роль в українському парламенті, тим паче в опозиційній, одній з найменших фракцій в парламенті. Тобто питання про, скажімо так, набратись мужності, так як цитуючи його дослівно, воно не стоїть на порядку денному. Питання, скоріше, процедурного характеру. Лише вчора, якщо я не помиляюсь, ЦВК вручили йому посвідчення обраного народного депутата. І зараз питання стоїть в тому, коли буде винесене рішення в стіни парламенту про те, коли він складає присягу. Я чув виступ пані Геращенко сьогодні, коли вона зверталась до пана Разумкова. Давайте зробимо це ад-хок, зробимо це негайно. Пан Разумков проігнорував його від слова повністю. Він не реагував на нього ніяк.
Відповідно, напевно, в порядку денному сьогодні це питання не стояло. Можливо, апарат Верховної Ради. Ну, розумієте, знайти процедурну зачіпку для того, щоб сказати, ну, сьогодні це не виносилось, тому що апарат не підготував відповідні документи. Ну, апарат винен, ну, що ж ти зробиш? У нас були важливіші питання. Складай присягу через 2 тижні, нічого страшного з цим не відбудеться. Як мені здається, він паралельною роботою може абсолютно спокійно займатися, ну, просто чекаючи моменту, коли складеться присяга. А щодо цього подання, що скажете? А подання не припиняє факту визнання людини обраною народним депутатом і отримання ним посвідчення від Центральної виборчої комісії. Тому те, що це подання з'явилось, Хілько, я не зовсім розумію, це, здається ж, депутат якийсь народний, да? Чи коли в минулому? Ну, принаймні, бо він був кандидатом у депутати. Да. Ну, звернувся, ну добре, заради Бога. Давайте тепер більше по суті того, що Верховна Рада ухвалювала сьогодні. Усунули неузгодженості з європейськими нормами закону про відокремлення від ТАК «Нафтогаз України» діяльності з транспортування природного газу. З трибуни парламенту прем'єр Гончарук сказав, що в Росії не хочуть, щоб Україна була готова до подовження контракту. Давайте послухаємо докладніше голову Кабінету міністрів, що він про це сказав. Росіяни дуже не хочуть, щоб у нас вийшло підготувати нашу газотранспортну систему і нашого оператора до продовження контракту. Подивіться на інтерв'ю, яке вчора, на репліку, яку вчора сказав пан Путін. Він сказав, що ми готові. Дешевий газ для України, звичайно. Транзит, звичайно. Але ж українці не справляться з тим, щоб підготувати систему. І зараз з нами на прямому зв'язку є Борис Кушнирук, голова експертно-аналітичної ради Українського аналітичного центру. Пане Борисе, вітаю. Скажіть, будь ласка, щодо цих змін до закону так званого про трубу, що скажете про них? Адже декілька фракцій дуже розкритикували ці зміни і навіть звинуватили голову комітету. Чи є підстава у них так робити? Ну, скажімо так, там фракції «Батьківщини» зараз були внесені пропозиції, правки, які, на думку Євросоюзу і на думку українських експертів, створювали протиріччя з європейськими вимогами щодо незалежності оператора газотранспортної системи. Батьківщина це подавала як так, що вони, мовляв, захищають від того, щоб цього оператора, цього ГТС не було приватизовано, але по суті, в тому вигляді, як це було зроблено, це протирічило по європейським вимогам щодо незалежності оператора. І тому зараз ці, скажімо, недоречності були усунуті. Пане Борисе, а от Тимошенко, зокрема, заявила, що ці зміни передбачають виведення доходу в $3 мільярди з віддання держави і передачу його Нафтогазу. От що про це скажете? Чи дійсно це відповідає правді ці слова? Ну, не зовсім. У будь-якому випадку і ГТС, і Нафтогаз залишаються 100% державними компаніями. Тому, умовно кажучи, там лише буде йти мова про те, яким чином будуть сплачуватись податки, яким чином буде вестися інвестиційна діяльність, хто ухвалює рішення про ті чи інші, скажімо, кроки, пов'язані з підтриманням ГТС в належному стані. Дякую. Борис Кушнірук був з нами наживо про зміни до закону так званого про трубу. Пане Андрію, дуже коротко. Щодо цієї ситуації, щось у нас з цим законом, якісь скандали весь час. Значить, я про Гончарука прокоментую, про те, що хтось не хоче, щоб у нас вийшло. Якщо у вас точно ви впевнені, що у вас виходить, то питання в тому, що новий оператор буде, а нормі закону це прописано, буде діяти за ліцензією попереднього оператора, тобто Укртрансгазу. Логіка. Якщо ви не успіваєте сертифікувати свого оператора, але йому передано майно і він здійснює діяльність попереднього оператора, то він має право діяти на підставі ліцензії попереднього оператора. Ви закладаєте цю норму строком максимальним на рік. То ви самі не зовсім впевнені в тому, що вам вдасться передати майно раз, сертифікувати відповідно його за європейськими стандартами і запропонувати 1 січня його як суб'єкти для укладення відповідних договорів. Навіщо ж ви тоді цю норму прописуєте?
Тому, знаєте, одна справа, коли Гончарук махає крилами в стінах парламенту з трибуни, да, можливо, це він скоро повернеться до відкритих засідань уряду, я так думаю, такі, на які буде допускати пресу, тому що йому не вистачає публічності, і, судячи з усього, він хоче взлітати, ну, так як це принаймні виглядало сьогодні. Але з іншої сторони, сам дає для цього приводи, для того, щоб такі заяви лунали. Бо зараз ми з вами плавно переходимо в історію, яка називається грудень. Грудень має насправді не 30 днів робочих, ну, календарних в тому числі. Для Європи, а вона є третьою стороною в перемовинах, які стосуються газу для України, є ще історія, яка називається Європейська комісія. Так от у них крісмаси починаються з 20 грудня. І тому, чи укладемо ми цей контракт, чи не укладемо, йому ж резонно задають питання. От ви говорите про 3,5 зростання ВВП, прогноз НБУ говорить, що мінус 0,7 буде, ну, від цих ваших 3,5, тобто 2,8, якщо транзиту не буде, договору немає. Так при чому тут получилось, не получилось? Так, До чого це? Все, час, на жаль, на цю тему у нас вичерпано, бо маємо ще обговорити з вами ось що. Володимир Путін виступав, ми знаємо, наговорив багато чого, і окрім того ж, всього, що він сказав, він прокоментував проведення розведень сил та засобів. Давайте послухаємо очільника Кремля, що він думає з цього приводу. Появляются какие-то двусмысленности. Мы видим заявление, например, министр, по-моему, иностранных дел Украины заявил о том, что Украина вообще может отказаться от Минских соглашений. Но это как? А мы что тогда будем обсуждать в нормандском формате? Второе, мы видим заявление официальных лиц о том, что в зону, откуда вернее, уже отведены войска с тяжелым вооружением, могут вернуться и другие вооруженные формирования, и милиция, и Нацгвардия Украины. Ну тогда все то же самое со стороны ополченцев ЛНР и ДНР. Нужно ли это, если уже войска ушли? Мне кажется, нет. Ну, давайте тепер розшифровувати, що нам, власне, хотів сказати цим своїм виступом Володимир Путін. От щодо розведення, чи це може говорити про те, що це попередження, чи така погроза з боку Росії? Та ні, мені здається, тут скоріше він видає бажане за дійсне для нього, тому що у нас ціна зустрічі в нормандському форматі – це розведення в 3 населених пунктах. Крапка. Якщо для нього це бажане в майбутньому, після зустрічі в нормандському форматі, то тут зради особливо ніякої немає. Це теж потрібно розуміти, що вірогідніше за все, після нормандської зустрічі, і якщо буде імплементовуватись мирно-договірний і дипломатичний спосіб урегулювання конфлікту, то розведення буде відбуватися і далі по лінії розмежування. Да? І тут не особливо протирічить його позиція, загальноприйнятні позиції України протягом останніх декількох років. Тому що все буде здійснюватись поступово. З приводу повернення на територію розмежування представників Національної поліції, Національної гвардії. Я офіційних заяв такого характеру не чув ні від міністра закордонних справ України, ні від віце-прем'єр-міністра, ні від президента України. І лише з їхньої волі, з їхнім погодженням це може відбутись. Тому звідки в нього ця інформація і на які джерело він посилається? Тут він не посилається, до речі, на міністра закордонних справ. Тому те, що це звучить як нові вимоги, от, зокрема, наша преса подає це, Путін озвучив нові вимоги. Вимоги для чого? Для зустрічі в нормандському форматі – ні. Коли він говорить про те, що якщо ми відмовимося від Мінська, коли ми можемо відмовитись? Теж потрібно послідовно. Ми можемо відмовитись від Мінська. Це були 2 тематичних інтерв'ю, якщо не більше за останній тиждень, і Кулеби, і Пристайка, про те, що ми можемо від них відмовитись лише у випадку, якщо він буде недієвий. Його недієвість проявиться, якщо не буде зустрічі в нормандському форматі. Давайте додамо іще трошки інформації з того ж таки брифінгу Путіна. Він висловився стосовно особливого статусу Донбасу. Сказав, що статус має бути безстроковим. Давайте докладніше послухаємо його пряму мову. Мы слышим тоже от первых лиц Украины о том, что другой закон об особом статусе Донбасса. Какой? Это абсолютно ключевая вещь. Если будет принято нечто такое, что не будет согласовано ЛНР и ДНР, то тогда все мгновенно зайдет в тупик. Вообще-то когда-то европейские партнеры ставили вопрос о том, что и прямо просили Украину сделать этот закон бессрочным,
не на год, не на 2, не на 3. И в свое время Порошенко согласился, да, мы должны это сделать, и мы это сделаем. Так ничего не сделал. Вот 31-го истекает срок. Дальше что? Так, дійсно, 31 грудня спливає термін чинного закону, термін дії про особливий статус. Про що зараз, власне, каже Владимир Путін? Йому вкрай важливо перед цією можливою зустрічою у форматі нормандської четвірки бачити, який буде новий закон, чи, власне, що він зараз цією заявою нам транслює. Здається, 2 тижні тому Любомира Ференца на радіостанції ми якраз це питання обговорювали. Я йому говорив про те, що зараз, оце, що зараз відбувається, це Володимир Володимирович Путін тикає носом команду Зеленського в їхню помилку з точки зору публічного позиціонування процесу підготовки до нормандського формату. Вони дарма озвучили те, що від того закону, який діє станом на сьогодні, вони хочуть відмовитись і розробити новий. Коли ви це озвучуєте публічно, для сторони Російської Федерації достатньо зробити дуже просту річ. Відтерміновувати зустріч в нормандському форматі приблизно до числа 10-12 грудня, коли ви будете позбавлені можливості пролонгувати цей законопроект в частині терміну його дії. Як наслідок, вони можуть абсолютно спокійно піднімати питання: так, Україна Мінськ не виконує, знімайте з нас санкції. Якби цієї публічної заяви не було заяви про те, що ми за підсумками нормандського формату хочемо розробити новий законопроект, який буде розглядати Верховна Рада, саме Верховна Рада буде його розробляти за повною законодавчою процедурою. Давайте рахувати з вами. Пауза на 2 тижні, 3 пленарних тижні, які залишились. Коли ж ця Верховна Рада буде розробляти новий законопроект, і чи вспіють вони зараз вже його розглянути до 31 грудня? Очевидно, що за повною законодавчою процедурою ні. Тому що навіть голосування в першому читанні, скорочена підготовка до другого читання. Тобто така робота навіть не ведеться зараз у парламенті з розробки? З офіційної позиції, яка озвучує і паном Арахамією, і Корнійчуком, і міністром закордонних справ, вона не може вестись. Чому? Тому що немає нормандської зустрічі, немає домовленості. А отже, для Російської Федерації, немає нормандської зустрічі, добре, і не будемо зустрічатись. Подивимось, чи Україна пролонгує. Україна не пролонгує, тоді публічна риторика Російської Федерації за кордоном, а там в неї позиції значно стійкіші, ніж в Україні, тому що нам здається, насправді, що ми лунаємо. Russia Today лунає там значно гучніше, ніж українські ЗМІ. І повірте мені, що й політики правильно лобійовані різних урядів, різних країн, теж там, в принципі, скоріше російську позицію будуть озвучувати, ніж нашу. Так вони будуть протягом усіх різдвяно-новорічних свят і вихідних говорити про те, що Україна відмовилась від виконання Мінську, не пролонгувавши цей закон, не прийнявши інший. А українські політики заручники, бо вони сказали, що цей закон розроблятись до нормандської зустрічі не буде. Ось пан Путін бере і на форумі БРІКС в Бразилії тикає, я інакше вам не скажу, носом команду Зеленського в їхній, як на мене, промах з точки зору публічного позиціонування. Вони могли про це думати. Вони могли собі один із форм, планів, один із варіантів розвитку подій собі таким бачити. Але не озвучувати його на прес-конференції 15 годині чи 16 годині, яка була організована президентом. На жаль. Так, і зараз з'явилися, нагадаю, новини, що за інформацією Генштабу у Балаклії, у Харківській області, 2 військових саперів зазнали поранень несумісних із життям, а 4 військовослужбовців перебувають у медичних закладах. За уточненою інформацією медиків, 3 з поранених у важкому стані, а 1 з середньої важкості. Ось такі новини невтішні з Балаклії. Будемо тримати руку на пульсі. Як тільки з'явиться нова інформація, одразу будемо вас про неї інформувати. А я дякую Андрію Вагірінському, політичному експерту, який був гостем нашої студії. Далі ефір АТР продовжить випуск «Заман кримсько-татарською». Про найсвіжіші новини розповість Шевкет Наматулаєв. Я Катерина Вишневська, прощаюся з вами. Передаю інформаційну естафету моїй колезі Ельвіні Сейдбулаєвій. Залишайтеся з АТР. Дякую, що обираєте і довіряєте. Зі «Слуги народу» виключили 2 нардепів. До земельного законопроекту внесуть правки про референдум. Разумков розповів, коли він може відбутися.
Путін прокоментував розведення сил на Донбасі і наполягає на продовженні закону про особливий статус. Права людини в окупації. В ООН прийняли резолюцію по Криму. Про це говоримо з народним депутатом фракції «Європейська солідарність» Софією Фединою. Сьогодні в Бугунь на телеканалі АТР. Сьогодні у Prime Ференц Ірина Верещук, народний депутат від фракції «Слуга народу», представник Кабінету міністрів у Верховній Раді. Як важливі законопроекти розкололи фракцію «Слуга народу»? Що насправді відбувається у партії влади? Чи не нашкодить турборежим парламенту народу України? Про це сьогодні о 20-й за Києвом та 21-й за Кримом на телеканалі АТР. Как складывались отношения Мухаммеда Герая с польским королем Сигизмундом? Почему этот прочный союз был нарушен и доведен до военного конфликта, апогеем которого стала битва под Сокалем? И кто встал на защиту общих интересов Кракова и Киркьера? Нельзя сказать, что назревший конфликт с польским королем возник только из-за колги Ахмеда Герая. Нет, его сумел уладить уже новый колга Бахадир Герай. К тому же Сигизмунд был потенциальным союзником Мухаммеда в борьбе с московским княжеством. Смотрите в программе «Алтын-Девир» в новом цикле «История династии Гераев». В эту субботу, 16 ноября в 17:35 на телеканале АТР. Мухаммед Герай I. Собиратель земель. Часть 3. 14 ноября 1989 года Верховный Совет СССР принял декларацию о признании незаконными и преступными репрессивных актов против народов, подвергшихся насильственному переселению, и обеспечении их прав. Этот документ предусматривал полную политическую реабилитацию крымско-татарского народа. Несмотря на позитивные решения, закладывавшие начало процессу восстановления прав репрессированного народа, острой оставалась земельная проблема в Крыму. Получение даже небольшого участка земли для крымских татар было сродни подвигу. В это же время крымскими властями велась, по словам Мустафы Джемилева, лихорадочная раздача земельных участков под дачи и огороды русскоязычному населению. Крымские татары. Год 1990. Часть 1. В программе «Тарих Садасы» с Гульнарой Бекировой. Смотрите в субботу, 16 ноября в 17:30 по Киеву и в 18:30 по Крыму на телеканале АТР. Продовження програми з відомим мультиінструменталістом та засновником гурту «Йогурт» Кирилом Бородіним в ефірі програми Дженли Студіо ви побачите цієї неділі за київським часом о 18:30, за кримським о 19:30 в ефірі телеканалу АТР. Кырымны яшаткан халыктар. Кырым умум миллет газеты әрбір айланын милли тимсалидыр. Кырым миллет ватан девлетімізні бераберлікте курайық. Кырым газетіне абуне олмаға ашықыныз. Ярым йыллық абуне фияты 581 рубле 10 копек. Абуне индексы 61,059. Bir yıllık abone fiyatı 1162 ruble 29 kapık. Abone indeksi 61,060. Kırımны almaq, okumaq, vatanға sevgi aşlamaq.
Селям алейкум. Бүгін ноябрьнің 15-ші жұма күні эфирде заман, студияда сілер үшін мен Шевкет Аматулаев чалышам. Харьков жыварындаки, Балаклияда кенеде арбиян барларда силя едеклері патлай. 6 арби яраланған олардан учы ағыралда, 2 арби еляк олғаны білдірілі. Мұдафан әзірлігінде есе вазиет не зарет алтында дейлер. Қайдеткенлеріне көре арбилер ері деңіштірілмесі хафлы олған патлайжыларына йоқ ете екен. Про інформацію, яка ситуація, яка мала місце на території центральної артилерійської бази забезпечення боєприпасами, вона контрольована та безпечна, і місцевим мешканцям та об'єктам інфраструктури нічого не загрожує. Сховище боєприпасів у безпеці. До час, на жаль, крім тих 4 військовослужбовців, які поранення отримали числа цих саперів, які здійснювали планові ці роботи, надійшла інформація, на жаль, про 2 загиблих. Балаклияда патлалар бірінші кере олмай 2 ел евелсі арби едеклер анбарында бұйық яңғын нәтижесінде едеклерінің чоқысы йоқ етілген еді. Обақат қомшы койве шейерлерден тахменен 20 bin инсан тахли етілді. Қазан нәтижесінде бір ерлі сакенеляк олды учы яраланған еді. Обақтаки патлалар девлетке тахменен $1 миллиард зарар кетірді. Русияның Женебе арби махкемесі Бақшысарайда тұтылып терроризмде қабатланған Қырым татарларының давасыны бақы башлады. Қанунсыз апсте тұтылған Марлен Асанов, Мемет Белялов, Сервер Мустафаев, Эрнест Аметов, Сервер Зекиряев, Эдем Смаилов, Сиран Салиев, Тимур Ибрагимовке қол тұтмақ үшін Ростов-на-Дону шеріне 100-ге яқын ватандашымыз барды. Олар арасында мабуслерінің умыр арқадашлары ве баллары. Олар мабуслерінің ресімлерінен футболкалар кейді. Адвокатлар айтқанына көре тақиқат мабуслерінің терроризм алақасы олғанны таздықлаған ешбір делел тапмаған. Мабуслер 2 елдан берлі апсханеде тұтыла. Невбетеки махкеме топлашығы ноябрінің 19-ында кечірілежек. Суд формально пытается подойти к этому вопросу, не хочет слушать такого политического характера речи ребят, потому что они, конечно, затрагивают и ситуацию в Крыму, и ситуацию с Украиной. Суд не хочет в это влазить и пытается сухо юридические моменты рассмотреть. Однако ребята, понимая, почему эти процессы проходят, почему их преследуют, они задевают и пытаются рассказать про все моменты. Они не подавлены, ребята очень активно настроены отстаивать свою невиновность. Очень, конечно же, обрадовались большому количеству родственников, друзей, которые приехали поддержать их. Язда Қарасу-Базар районында тұтылған Айдер Джепаров, Риза Бенвер Умеровлар СИЗОда келешек сene февральның 5-не қадар қалдырылды. Қырымның юқары Рос махкемесі адвокатлары берген шикаяттеріне кері қайтарған. Адвокатлар айтқанына көре мабуслерінің сағлығы феналашқанына біле махкемежілер козогыне алмаған. Не принято во внимание были все основные доводы, которые уже неоднократно нами излагались, в том числе и при даче подобных интервью. Отдельно хотел обратить внимание, что у моего подзащитного Амирова Энвера Викторовича есть достаточно тяжелое заболевание, крайней 4-й стадии. Сведения судами во внимание не принимаются. Со своей стороны я подал ходатайство в отношении следователя, вернее в адрес следователя, чтобы было проведено соответствующее медосвидетельствование. Апыс Аскарцер сияси мабусы Мерусин кукуна юқуға далғаны үшін шиддетлі режим камераға кечіргенлер о эркун кечірілген мабуслер есабына чықмаған. Шу себептен енді 15 күн карцерде кечірежек. Кукуна Хизбут Тахрирге алақасы бар деп терроризмде қабатлап 12 елға махкуметтілер. Халқыра Қорчалай Amnesty International тешкіляты оны вичдан мабусы оларақтаны. Европа бірлігі ұйдырылған терроризм давасы бойынша тұтылған қырымлылар тезден азат етілмесіні талап еті. Європейський Союз не визнає ні російського законодавства у Криму і Севастополі, ні етапування кримчан у суди в Росії. ЄС очікує, що Росія скасує ці рішення і негайно звільнить усіх незаконно затриманих українців. Русия апсханелерінде тұтылған 4 сияси Қырым татар мабуса Джилетти би ярдымға мұқтаж. Бұны Украиналы омбудсмен Людмила Денисова хабар етті. Дегер мабуслерінде де сағлық вазиеті феналашқан. Мұддеттен әвел азат етілген ве ғиябе апыс мұддеттерін алған 17 Қырымлы мабусте тиби ярдымға мұқтаж. Ама оларыны işgalciler ярмаданадан чықармай. Бұл сырада журналист Николай Семенада бар.
Він засуджений на 2,5 роки з відстрочкою на 3 роки приведення покарання у виконання. Йому заборонено займатися журналістською діяльністю. Так от, він потребує медичної допомоги, обстеження серця і спини. Скільки разів ми клопотали перед РФ, щоб йому забезпечили право на вільне переміщення. Але поки у нас не вийшло. Він знаходиться в Криму, і ми не можемо йому допомогти. Қырым резолюциясы Бірлескен Милләтләрнең 3-нче комитеты ишгалчыларның Кырымда япкан аксызлыкларына тәкъбих еткән резолюция лейхасын кабул итте. Кечкен сене улганы кыбы лейхага 67 дәүләт темсилчесе, олар арасында Америка Бірлескен Дәүләтләре, Канада ва Европа Берлеге дәүләтләре кол тутты. Каршы улганларның сайысы экселде. Кремльнең тарафдарлары сырасындан ким четлешкәне левхамызда тариф ителә. Энди 4-нче ел бу күнләре Берлешкен Милләтләрнең 3-нче комитетында Кырым хакында сөз йөрсетелә. Русиягә ел оның ишгалчы сәясәтнең акыбетләрен күрсәтәләр, ел исә кормимезлеккә ура. Мені шкода, що через 12 місяців після розгляду останньої резолюції в 3-му комітеті я мушу повторювати про зловживання, вбивства, тортури, сексуальне насилля, арешти, насильницькі зникнення, переслідування журналістів і правозахисників. Бундан гайры ярымадада инсан акларынен баглы вазиет ел-елдан феналаша. Кількість рейдів, спрямованих проти кримських татар, виросла вдвічі, порівняно з аналогічним періодом минулого року, і в 5 разів порівняно з першим місяцем 2016-го. Русия режиміне бойсунмаганларны коркузып, ярымададан качмак мечбур етелер. Айны заманда Кырымны арби базага чывырып, Русиялелерны махсус күчіріп ерлештірелер. 4 ел дивамында ярымадага 140 bin рус ватандашы көчіп келді. Неприпустимо насильницьким шляхом змінювати демографічну ситуацію. Росія сприяє тому, щоб її громадяни переїздили на півострів. А це явне порушення Женевських конвенцій і очевидна спроба змінити демографічну структуру Криму. Бірлешкен Милләтләр резолюциясында бірінші сефер Кырымның демографик вазиетнің денештіруыны кайдетелер. Бундан гайры Русия оның ишгаліне қаршы чықып, сәяси мәбүсләрні азат етмеге талап еткенләрні бірден террорчы оларақ адландыра. Резолюцияға жауап оларақ Кремль әдет үзре ялан айтмаға ве тәжавузыны көстермеге башлады. Я не буду комментировать бред о якобы имеющих место массовых нарушениях прав человека в Крыму, который наши украинские коллеги включили в этот проект. У своїй заяві він назвав доповідь генсека з даного питання бредом. Мушу сказати, що це крайній прояв неповаги до нашої організації і особисто до генерального секретаря. Бу сефер резолюция муэлифләре сырасында 40 мемлекет. Нәтиҗәдә она кичкен ел кебе 67 дәүләт кол тутты. 23 дәүләт каршы чыкты. Кичкен сефер бөйле кебе резолюцияга 26 мемлекет каршы еді. Русиянен савда шолган лагерьдән Боливия, Өзбекистан ве Җанубий Африка җумһурияте чыкты. Елның сонына кадар ишгал ителгән Кырымда инсан хаклары бозулары буенча янартылган резолюцияга Бирлешкен Милләтләрнең баш ассамблеясы бермәк кирәк. Келечекте бу весяка Украинага халыкара махкемелерде Русиягә баскы этмәк өчен ярдәм итә белә. Анна Макаренко, Заман, АТР. Кырымның мемори сыңарында яңартылған чоңғар ве каланчак сыңар кетшілері ішке рөлді инсан әмде арабаларына кечері башладылар. Бөлеліклен абалаштыруынан бірінші басамағы екінленді. Шымды екі кечетте де мемори қызметлер Беров üçün меркезлер автостанция ана бабала одасы құрылмасы девам еті. Шымдылық тебе ярдан Беров меркезі ве новая почта бөлігі açылған. Ишлерге бюджеттен 100 миллиондан зияде пара айырылды. Меморлар айтқанына көре бұл құрылышлар вақтынже қырмазат етілген сон бұл құрылышлар алынажақтыр. Каланчак вже працює, Чонгар буде працювати одразу після завершення цих заходів з відкриття нової режимної зони контрольного пункту в'їзду-виїзду Чонгар. 2 чудових нових контрольних пунктів в'їзду-виїзду, які, я переконаний, і це моя позиція, я її не приховую, допоможуть нам повертати не лише тимчасово окуповані території, а тимчасово окупованих людей, які будуть приїжджати і бачити, що Україна змінюється, Україна розвивається, Україна спрямовує свої зусилля як держава на потреби людей.
Багдама заматык норманд форматында көрішежек более Россия президенті Владимир Зеленскийнің бейанатын изатлады. Ләкин норманд дүртлігінің көрішігі не вақыт кечерілежегіні айтмады. Владимир Путин Донбасста арбилер четлештірілуіні тебрикледі. Украина тарафы четлештірілув аланына Украинаның Милли гвардия хадимлеріні кірсетте, женкеверлерді жевап оларақ өз күчлеріні кірсетежек деді. Мұне бері Путин Донбассқа низбетен хусуси статус қануны девам еттірілмесіні талап еті. Мы слышим тоже от первых лиц Украины о том, что может быть принят другой закон об особом статусе Донбасса. Какой? Ведь это абсолютно ключевая вещь. Если будет принято нечто такое, что не будет согласовано ЛНР и ДНР, то тогда все мгновенно зайдет в тупик. Украина женкеверлерінен ичбір меселені ұйғынлаштырмай жақ. Бұны мұқымдарлық фырқасында МД мұхалифетте айттылар. Депутатларының сөздеріне көре норманд форматында Корошев кечірілмесі үшін Украина эпосы шартларыны бежерді. Кремльнің бейанатлары есе Корошев откерілмесінен бағлыдыр. Ми не можемо погоджувати законопроекти з невизнаними очільниками невизнаних республік. Вони не є легітимною владою. У нас є формат перемовин ТКГ – Мінська тристороння контактна група. І там відбуваються усі перемовини. Будь-який сьогодні нав'язаний Кремлем спеціальний статус Донбасу буде тягнути українську державність на дно. Цього не можна допустити. Ми повинні наростити спочатку м'язи, і тільки після того ми маємо з позиції вже нашої сили починати якісь переговори. Все, що зараз відбувається, це заговорювання процесу. Укумдар фырқасындан екі депутат Антон Поляков и Анна Скороход шығарылды. Ресми себеп олар фырқа арасында уми позиция тұтмаға аңлашманы бозғанлар. Бұл депутатлар фракция үшін мұйым олған қанун лейхаларына қол тұтмаған екенлер. Депутатларының сөздеріне көре оларға позиция үшін атта қорқызулар келген. Анна Скороходның сөздеріне көре фракцияда депутатларға конвертте $5,000 берілгенді айтты. У нас же там шли угрозы, что вот будут зачистки, еще пара 15 человек, насколько я знаю, Давид Арахамия вчера заявил. А от меня, вы знаете, смотря на всю эту вообще ситуацию, у меня постает вопрос, а может это Давида Арахамию надо исключить за то, что он вообще не умеет управлять фракцией, и то, что они устраивают во фракции, это полный балаган. Если фракция выносит свои решения единогласно, то, наверное, это должны решать не 5, не 7, не 6, не 10 человек. Що стосується принципових питань, це якраз на то вони так і називаються принципові. Тому що ти можеш там підтримати 10 якихось дрібних, але принципове питання, яке визначає дійсно політику в країні, майбутнє країни, це якраз те, що тут ти маєш вирішувати. Або ти підтримуєш таку політику, або не підтримуєш. Якщо ти не підтримуєш таку політику, то нащо тоді ти в цій фракції? Це було зроблено у зв'язку з систематичною непідтримкою наших законодавчих ініціатив. Олимпиадаға hazırlanып вес спортчыларының мұзбет тарзлары. Бұақта генчлер вес спорт назерлігінің ел басшылары кележек сене Японияда кечірілежек Олимпиадада Украинаны темсіл етежек спортчыларынан Корошев кечірді. Олар ең мерақланған суаллері ве проблемлерін аққанда айтты. Бұнақта Левхамызда тариф етілі. 74 олімпійські спортсмени та їх тренери зустрілись з представниками профільного міністерства. Усе для того, аби обговорити підготовку української збірної до 32-х літніх Олімпійських ігор. Вони розпочнуться наприкінці липня наступного року у Токіо. Чемпіон світу Олег Верняєв спортивною гімнастикою займається уже понад 20 років. Готувати програму до літніх Олімпійських ігор почав рік тому. Однак до обіцянок допомогти ставиться скептично. Спершу чекає від нової влади реальних дій. Обіцяють підтримку, фінансування, посмотрим реконструкцію залов. Спорт полностью запущен, все очень проблемно. Медицина, оборудование, залы. С этим все очень плохо на самом деле. Все такое совдеповское, старое. Чемпіонка Європи з веслування на байдарках Марія Кічасова-Скорик нарадою задоволена. Дівчина переконана, такі зустрічі необхідні для того, щоб краще розуміти потреби олімпійських спортсменів. Адже доводиться багато в чому покладатись на власні сили. Ми повинні бути
первыми, кто высказывает свою точку зрения и рассказывает про свои нужды. Экипировка тоже несовершенная, то есть мы все равно докупаем, влаживаем свои деньги, влаживаем свои силы для того, чтобы выглядеть даже на мировой арене лучше. Кримсько-татарський спортсмен Ленур Теміров на нараду не поїхав. У нього напружений графік – 3 тренування на день. Адже для себе він поставив високу мету. Однак також вважає, держава має допомогти спортсменам і всіляко їх підтримувати. Тоді і результати будуть. У меня самая большая цель, это как у любого спортсмена, занимающегося не меньше 10-15 лет спортом, это Олимпийские игры. И будем стараться всеми силами пробовать стремиться взять золото. На данный момент я живу в Крыму и постоянно ездил туда-сюда. И если, допустим, была бы какая-нибудь возможность здесь где-нибудь жить и все такое, крыша над головой, как говорится, то можно было подумать о том, чтобы хорошо подготовиться и здесь находиться и тренироваться. До літніх Олімпійських ігор лишається менше року, тож українські спортсмени вийшли на стартові позиції і розпочали серйозну підготовку. Вони отримали близько 170 ліцензій та активно працюють над їх підтвердженням. Надія Михайлова, Іслам Пінка, Заман, АТР. Усат қазір олған сонки хаберімізді эфирімізді Эльвина Сейтбулаева еле бүгін яйны девам етемен сесілерінен кележек яйынларымызға қадар салықлашам көрішкенже. Cuma ertesi Dünya Kırım Tatar Kongresi'nin icra şurasının toplaşıbı ötkerilecek. ATR telekanalında canlı yayını Kiev vaktına göre saat 10'dan, Kırım vaktına göre saat 11'den başlap seyretiniz. Зі «Слуги народу» виключили 2 нардепів. До земельного законопроекту внесуть правки про референдум. Разумков розповів, коли він може відбутися. Путін прокоментував розведення сил на Донбасі і наполягає на продовженні закону про особливий статус. Права людини в окупації. В ООН прийняли резолюцію по Криму. Про це говоримо з народним депутатом фракції «Європейська солідарність» Софією Фединою. Сьогодні в Бугунь на телеканалі АТР. Сьогодні у Prime Ференс Ірина Верещук, народний депутат від фракції «Слуга народу», представник Кабінету міністрів у Верховній Раді. Як важливі законопроекти розкололи фракцію «Слуга народу»? Що насправді відбувається у партії влади? Чи не нашкодить турборежим парламенту народу України? Про це сьогодні о 20-й за Києвом та 21-й за Кримом на телеканалі АТР. 1996 senesi Milli Mektep açtık ve Milli Mektep'te aman 19 yıl müdürlük ettim. Tabii ki biz anlayalım, bizim anamız sade bir kadındır ve biz gurur duyamız, bizim anamız öyle insan. Kırım Tatarı olarak her bir ana baba aslında balasına, milli sınıfka balasını berse, ballar bahçesinde milli grupaga berse, milli mektepke berse, demek onlar ballarına baxt geleceğini bağışlaylar. Aslında bizim ballarımız başkaca özlerini hissederler. Onlar mektepten çıkanda duyarlar ve bilirler, onlar bu toprağın sahipleri. Milli şuur şekillendirsek biz ballarga, demek onlar endi düşünürler, fikir ederler. Onların her şeyi milletle bağlı, onların her şeyi vatanımızla bağlı. Onlar her şeyini tarihke bakarlar, bilirler. Bu büyük kıymet kesip dep sayam. En mühimi birinciden insan olmak, demek merhametli, saygı, hürmet etmek büyüklerine ve elbette milli duygular aşılamak üstünde çalışamız. Bugün gördüğünüz gibi biz eski Kırım şehrindemiz. Aynı mında Milli Mektep'nin açılımında büyük hissesini koşan ve ilk günlerinden müdürlük vazifesini eda etken Ayşe Hanım Çabanova bugün bizlerini evine davet etti. Gittik.
Ефір АТР триває. Я, Альвіна Сидбулаєва, приймаю естафету від своєї колеги Катерини Вишневської. І говоритимо наживо про найцікавіші і найактуальніші події, які відбуваються в нашій країні. Залишайтеся з нами. В Балаклії знов вибухи на військових складах. Військові кажуть про 2 загиблих. Вперше в Раді 9-го скликання фракція «Слуга народу» виключила 2 нардепів. Чи буде нормандська зустріч? Путін, зрештою, розповів про свою позицію. І вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру. Вже рада представити нашого гостя Микола Давидюк, політолог, директор аналітичного центру «Політика». Вітаємо вас. Доброго дня. І розпочнемо щодо вибуху, який стався сьогодні в Україні. Ось начальник управління зв'язку з громадськістю ЗСУ Богдан Сенник в етері АТР повідомив про ситуацію в Балаклеї. Давайте подивимось. Відбувалися планові заходи. І за повідомленням чергового центральної артилерійської бази забезпечення боєприпасами 114-28 на технічній території, де з метою утилізації залишків боєприпасів і їх елементів, які не можна транспортувати, тобто які не підлягають транспортуванню, з урахуванням заходів безпеки здійснювалися встановленим порядком ці планові знищення із залишків їхніх елементів. З числа цих військовослужбовців, підготовлених саперів та наших працівників Збройних сил, на жаль, отримали 4 поранення. 2 військовослужбовців, опіки і перелом, те, що було зафіксовано. Їх оперативно направлено, надано медичну допомогу, направлено до відповідних медичних закладів. А ось у Генштабі Збройних сил повідомили, під час планової утилізації загинули 2 військових. За уточненою інформацією від чергового центральної артилерійської бази забезпечення боєприпасами, на превеликий жаль, 2 військових саперів зазнали поранень, несумісних із життям. І ми вже долучаємо військового експерта Олег Жданов. Доброго вечора, пан Олеге. Доброго вечора. Пан Олег, скажіть, будь ласка, що сталося, на вашу думку? Що це взагалі за вибух? Плановано ці заходи були чи ні? Як ви гадаєте? Я гадаю, що сталося банальне недотримання заходів безпеки під час утилізації боєприпасів методом підриву. Це ті боєприпаси, які не можна утилізувати іншими способами, їх підривають на спеціально відведених ділянках місцевості, зазвичай на полігонах, і порушення мір безпеки під час мінування цих боєприпасів для підриву, от і сталася така трагедія. Я рахую, що, на мою думку, це саме так. А ви думаєте, що все ж таки це утилізація, так? Так, судячи з того, що боєприпаси були підірвані не на території бази і не під час транспортування, а на ділянці місцевості, де і раніше проводилась утилізація, то це саме утилізація боєприпасів. Пане Олег, ще в соцмережі є така паніка місцевих, що їх не попереджали. А взагалі, якщо робляться проводять такі заходи, потрібно казати це, повідомляти місцевих, на ваш погляд? Обов'язково. Це не на мій погляд, це вимагає законодавство, що місцеві жителі, які мешкають біля військових таких об'єктів або полігонів, вони повинні повідомлятися заздалегідь про заходи, які будуть пов'язані з підривом боєприпасів або з бойовими стрільбами. І повинно було виставлено освітлення, і цей район повинен повністю перекритий. Дякуємо вам. Олег Жданов, військовий експерт, був з нами на зв'язку. Пан Микола, ви як гадаєте, що це сьогодні сталося, і що ми маємо 2 загиблих військових і 4 поранених? На превеликий жаль, ця трагедія принесла жертви, і хотів би висловити співчуття сім'ях загиблих під час виконання своїх службових обов'язків. Я думаю, що якраз таки найкраще слідство дасть відповіді на ці питання.
От, і дуже хотілося б якнайшвидше отримати ці відповіді, тому що якщо це службове недбальство окремих чиновників чи військовослужбовців, то хотілося, щоб вони були покарані. Якщо це, наприклад, чергова провокація, то теж би хотілося зрозумілої, адекватної відповіді на те, що відбувається. Бо, наприклад, все, що відбувалося, наприклад, за часів Порошенка, ми по сьогоднішній день не маємо чітких відповідей на те, що відбувалося. От, і та систематичність, з якою відбувалася, вона просто жахала. От, я думаю, що якраз таки правоохоронні органи повинні бути в першу чергу зацікавлені, тому що країна знаходиться в стані війни, і такі речі, вони зрозуміло, що не надихають ні українських військовослужбовців, ні громадян. Друга річ, це багато в чому підриває взагалі саму довіру до військових систем, які є в Україні, і щодо, власне, ефективного їх менеджменту. Тому тут, я думаю, якраз таки це виклик для молодого міністра. І, власне, він повинен якраз таки на це адекватно відреагувати. Ну, дуже хотілося, щоб це було швидко і оперативно. Побачимо, як вони будуть відповідати, і поговоримо щодо політики. Ось сьогодні двох народних депутатів «Слуги народу» виключили з фракції. Народні депутати Анна Скороход та Антон Поляков з мотивами політсили не згодні. Давайте послухаємо їх думку. Никаких доказательств, никаких фактов подтвержденных по поводу моих прогулов, моих голосований не в соответствии с фракцией, никакой сравнительной таблицы с другими депутатами не было предоставлено. Да, в некоторых вопросах я занял принципиальную позицию, она связана с тем, что я получаю фидбэк от округа, от людей, от моих избирателей. И мне туда возвращаться, и мне там жить, и там моя семья. И если люди против, они меня выбрали. Смотря на всю эту вообще ситуацию, у меня постает вопрос, а может это Давида Арахамию надо исключить за то, что он вообще не умеет управлять фракцией, и то, что они устраивают во фракции, это полный балаган. Если фракция выносит свои решения единогласно, то, наверное, это должны решать не 5, не 7, не 6, не 10 человек. Я теперь враг партии, враг фракции вообще. А ось голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія розповів, чому виключили з фракції Скороход та Полякова, та додав, це не за політичні позиції. Вони порушили кодекси поведінки внутрі фракції. У нас ніколи не буде такого, щоб ми когось карали за інакомислення. За що ви караєте? Це не про те. Там багато, слухайте, там є багато внутрішніх етичних питань, за які це було. Ще раз, за інакомислення в нашій партії і фракції вам підтвердить кожен, крім тих, кого виключили, тому що вони ображені. Нас нікого ніколи не карали. І не будуть карати, поки я займаю позицію керівника фракції. Пан Микола, скажіть, будь ласка, що сталося зі «Слугою народу» і чому у них зараз таке розвод, скажімо? Конфлікт назрівав давно і, скажімо так, те, що вони обмежились 2 депутатами, це насправді достатньо непогано для самої фракції, тому що якби не зайшли конверти цих людей, які вийшли з фракції, або які могли б бути виключені, могло б бути в кілька разів більше. Це перше. Друге, є один сценарій, який, скажімо, передбачає таку публічну порку 2-3 депутатів, тобто 2 ми вже розуміємо, за те, що вони там не прислухалися до тих, так називаємо так, порад і консультацій, як голосувати, які закони підтримувати. Це буде зроблено для того, щоб управляти методом батога і пряника, тобто якраз таки, щоб була альтернатива. Якщо ви не будете робити так, як вас будуть просити, відповідно, ось може статись ось так. І те, що там родичі можуть стати якраз таки підозрюваними у окремих кримінальних справах, це якраз таки приклад того, що система не змінюється, що правоохоронні органи будуть шукати на кожного за потребою. Тобто, якщо на дану людину, на чоловіка пані Скороход, були справи раніше, чому ви раніше їх не розслідували? Тобто ви ждали, коли вона стане депутатом, вас це влаштовувало, тут почали розслідувати. Тобто, якщо на нього є фактаж, розслідуйте. А це якщо депутат піде не за сценарієм «Слуги народу», як вони будуть шукати когось з наближеного в оточенні, на кого можна знайти справу. Але ж ми бачимо, що «Слуга народу»… Добре, хоч нові справи не відкривають. Це тільки початок, такий. Але ми бачимо, що вони ще працюють тільки 3 місяці, а вже 2 депутатів вийшли з фракції. Нічого, це не страшно. Це нормально. Томенко з ще одним депутатом
я вже зараз не згадаю, вони вийшли теж достатньо рано. Тобто завжди з Ігорем Фіртасовим, ви точно праві. Тобто вони вийшли десь приблизно десь в такі самі терміни. Вони не погоджували з диктатурою Кононенка і Грановського. Але це якраз таки, розумієте, це процес дуже органічний, коли фракція вже зайшла, кожен шукає своє місце, кожен має свої очікування. Керівництво фракції до них має свої очікування, до них зараз, по суті, притираються. І це буде перший такий внутрішній суспільний договір всередині фракції. Тобто ті інсайти, які говорять, що зайшли гроші в парламент, тобто їм роздавали конверти. З іншої сторони, вони показують альтернативу, що якщо ви не будете слухати, буде ось так, по-поганому. І якраз в цьому має бути визріти мікс, коли депутат скаже, окей, давайте тоді голосуємо, 1, 2, 3, 5. Але дуже важлива річ, оця внутрішня домовленість, вона не повинна бути корупційною. Тобто, якщо не будуть таємно доплачувати, то виникає великий ризик. Не можна детінізувати економіку і вилікувати країну від корупції, самим перебуваючи в корупції. Тобто, ось цими благими намірами хочуть вистелити дорогу в рай, але ось так вона не вистелюється, вона вистелюється зовсім в іншу сторону. Тому вони хочуть зробити такий гібридний мікс своїх старих підходів, начебто йдучи до нової якоїсь світлої цілі. Тоді виникає питання, чи дійсно йдуть до світлої цілі, чи просто хочуть створити управляємий орган для того, щоб він голосував все, що потрібно. І продовжуючи тему «Слуги народу», народна депутатка від цієї фракції Ірина Верещук склала повноваження представника уряду в Верховній Раді. Каже, у співпраці з урядом є дратівливі моменти. Щодо мене, на сьогодні мені була назначена зустріч на 9 годину ранку у приміщенні Кабінету міністрів на 7-му поверсі в кабінеті у прем'єра. Я пробула, як і домовлялись, однак прем'єра не було. Мені пояснили, що він чомусь не зможе зі мною зустрітись, бо перебуває у Верховній Раді. Я вважаю це виявом неповаги, але тим не менше, хай буде як буде і залишається на совісті прем'єра. Я готова зустрітись і ще раз обговорити усі дражливі моменти нашої співпраці. Ось і нібито уряд, який, скажімо, з команди «Слуги народу», так? Верещук, «Слуга народу». Що сталося з урядом? Верещук з Гончаруком помінялись місцями. Вона представник уряду в Верховній Раді сиділа в Кабміні, а сам прем'єр пішов в Верховну Раду. Тобто це говорить про відсутність комунікації. Це говорить про те, що команда прем'єра і прем'єр сам не готовий до такої посади. Це говорить про те, що він не вміє користуватися тим функціоналом, який наданий йому Конституцією. І я думаю, ще відсутність реального політичного досвіду. Тобто це якраз в ньому дає... Але у них усіх майже немає досвіду політичного. Але є люди, які можуть, наприклад, підхвачити, наприклад, той же Арахамія чи там Разумков. Тобто вони теж не були чиновниками, вони не були політиками, але вони були в якихось навколополітичних колах, там в політології, навіть в бізнесі, але там прем'єр-міністра ви не бачите. Але вони підхватили одразу цю високу хвилю задану, і вони почали в ній рухатися. Там Наталуха, який там керівником комітету, теж не був до цього керівником комітету, але він нормально, якісно справляється з тими обов'язками, які в нього є. А прем'єр-міністр десь не дотягує і не готовий по ходу вчитися, тобто, щоб наздогнати той рівень, який від нього вимагають. Тим більше, що ж від нього вимагають не просто бути прем'єр-міністром, вимагають бути прем'єр-міністром-реформатором. І це його заявка, це його амбіція, але поки що він ще не дотягує до самої посади прем'єр-міністра. Тому ці конфлікти в них відбуваються. Мені здається, їх краще вирішувати, ніж, наприклад, власне, далі страждати в цих недосказаностях. Друга річ, насправді, в прем'єра велика проблема в комунікації зі всім парламентом, не тільки своїм представником парламенту, а зі всім парламентом. І навіть не тільки з монобільшістю, з яким у них взагалі постійні сварки, як говорять окремі журналісти, там останнє засідання, воно було на жорстко підвищених тонах, і єдине, чим він прикривався, це іменем президента і керівником його адміністрації. Зрозуміло, що це не лідерська позиція, і це не те, що може змінювати думку депутатів. Плюс у них відсутня комунікація з самим парламентом як таким. Тобто інші фракції не відчувають того, що у них є прем'єр-міністр. А ви особисто знаєте прем'єр-міністра, знайомі з ним? Ні. Ні, так? Зрозуміло. Ось обраний народний... Я не аналізував його особисті якості. Це аналіз якраз таки його політичного образу і тих вчинків, які були зроблені. Добре. А ось обраний народний депутат фракції «Європейська солідарність» Володимир В'ятрович заявив, мовляв, керівництво парламенту зумисно затягує реєстрацію його нардепа. Давайте послухаємо.
Щиро здивований такою до певної міри історичною реакцією деяких моїх колег на факт мого потрапляння в парламент, але сьогодні ще більш здивований позицією керівництва Верховної Ради України, яке чомусь не знайшло можливим забезпечити сьогодні складання моєї присяги у парламенті. Всі документи, які треба було для цього сьогодні зранку вже подані до керівництва Верховної Ради, очевидно, що справді залишається лише ухвалення рішення про те, щоб я склав присягу. Очевидно, що я готовий до того, і я сподіваюся, що все-таки проявлять і політичну мудрість, і відвагу, і врешті-решт дотримується чинного в Україні законодавства для того, щоб сьогодні я склав присягу. Дякую. А ось на своїй сторінці у Фейсбук нардепка Вікторія Сюмар виклала світлину з поданням на оскарження реєстрації В'ятровича нардепом. Давно такого безпреділа, ну і страху не пам'ятаю. Тепер зрозуміло, чому спікер тягнув з присягою Володимира В'ятровича. Рішення ЦВК про реєстрацію його депутатом оскаржують у суді. Ось ми бачимо, що В'ятрович готов йти в депутати, а його не приймають. Я думаю, це технічні речі. ЄС, скажімо так, як досвідчена політиканська сила, вміє маніпулювати фактами. Ну, тобто, якщо вранці подали документи, це не обов'язково, і спікер не зобов'язаний прямо в ту ж годину зробити його депутатом. А скільки потрібно часу? Дивіться, часу може бути відведено достатньо багато. Тобто сьогодні вже графік був на день, плюс неповний робочий день. Половина депутатів вже після 12 вже практично не було в залі. Тому зрозуміло, що він може якраз таки в наступні робочі дні це зробити по графіку, і я не думаю, що в цьому є проблема. Те, що БПП намагається там зараз розганяти зраду, ну це насправді так, ганяти повітря просто по кімнаті. Ну, від цього нічого не зміниться. І там говорити, що неефективно парламент працює, ну, вони трошки переграють. Вони непогано вміють роздувати дійсно там речі, наприклад, вони класно підхватили там вихід скорохід чи скорохода. А пані Анни, так. І вони з цього вже роблять свою трагедію, вони зараз використають внутрішній конфлікт для того, щоб якраз таки бити по Зеленському. А так само там з іншим депутатом. Але от в даному випадку, ну, я з великою повагою ставлюсь до В'ятровича, особливо те, що він зробив якраз таки для очищення там українського простору від ідеології російської і радянської. Ну, це прекрасно, але ну, це якраз таки не той привід робити якісь велику політичну сенсацію. Там немає сенсації. В'ятрович змінить якусь там ситуацію у своїй фракції «Європейська солідарність»? Дивіться, я, скажімо так, я думаю, що там єдина людина, яка приймає рішення, це Петро Порошенко, і він нікому не дасть цій фракції приймати будь-яке рішення. І навіть те, що, наприклад, депутат Бойко не зайшла, або кандидат Бойко не зайшла, це якраз таки рішення Порошенка. І ці його автократичні замашки, вони видні, причому дуже сильно. Ну, просто позбавити на вході кандидата, там, випхати. А чого, як гадаєте, чому Порошенко так Тому що Порошенко приймає рішення, єдиний, хто приймає рішення. В'ятрович ідеологічно доповнить. Я думаю, що це єдина ідеологічна людина буде в фракції. Він дійсно ідеологічно переконаний, він вірить в те, що робить, і він не вперше це робив, коли був заступником в інституті, потім коли був керівником в інституті. Він, в принципі, кар'єрний політик, який має ідеологію. Ну, скажімо так, до нього питань в мільйон разів менше, ніж до фракції, і в мільярд раз менше, ніж до Порошенка. А можливо, в мільярдів 10 разів так менше, якщо проводити аналогію з фінансами. Тому, насправді, я думаю, що він посилить весь парламент, але, насправді, він достатньо контроверсійний, і те, що вже там окремі слуги народу вже бачать там певне протистояння, тобто такі клінчі в нас будуть траплятися. І поговоримо ще про одну тему. Ось очільник Кремля Владимир Путін. Є зауваження до проведення розведень сил та засобів. Давайте слухати разом. Появляются какие-то двусмысленности. Мы видим заявление, например, министр, по-моему, иностранных дел Украины заявил о том, что Украина вообще может отказаться от Минских соглашений. Но это как? А мы что тогда будем обсуждать в нормандском формате? Второе, мы видим заявление официальных лиц о том, что в зону, откуда вернее, уже отведены войска с тяжелым вооружением, могут вернуться и другие вооруженные формирования, и милиция, и Нацгвардия Украины. Ну тогда все то же самое со стороны ополченцев ЛНР и ДНР. Нужно ли это, если уже войска ушли? Мне кажется, нет. Ось ми бачимо Путін, який дуже переживає те, що відбувається в Україні. Як гадаєте,
взагалі це розведення сил кому на руку? Дивіться, розведення сил – це така дуже тонка, хрупка спроба знайти мир. З нашої сторони, і з путінської сторони це якраз таки змога нав'язати Україні власні правила, власне бачення виконання Мінських угод. Це перша річ. Друга річ, Путіну дуже вигідно якраз таки загравати, але не виконувати. От це типовий його стиль, і він завжди буде знаходити причину. Третя річ, формула Штайнмаєра – це витягнути з контексту першочерговості, як це бачить виконання Мінських угод Путін. От, але отримавши соціологію, ми бачимо, що, ну і взагалі здоровий глузд і політичний глузд говорить про те, що не можна одразу проводити вибори. Це виглядає так, що європейці багаж відповідальності скидають нам на плечі. Росіяни свої політичні хотілки скидають нам на плечі. От там вони проводять вибори без нашої участі, тобто без нашої поліції, без наших представників Центральної виборчої комісії, без контролю кордону. Тобто, ну там буде 101% за Путіна, ну і за Урганта 2%, щоб була видимість демократії. От і все. І тоді Україна не отримає репарації. Тоді нам за свої гроші потрібно буде відбудовувати знищену Путіним економіку. Нам за свої гроші потрібно буде відновлювати інфраструктуру. Бо європейці скажуть, все, вибори провели люди, які там були, обрали. Це про вашу відповідальність. Все. Але давайте візьмемо, повернемося до європейців. Свого часу, після Другої світової війни, Німеччина, Західна Німеччина, я маю на увазі, не проводила чомусь вибори на наступний день. Ну от, пав Гітлер, проводьте вибори. Ні, вони кажуть, нам треба кілька років відбудувати інституції, налаштувати свободу преси, зробити політичну конкуренцію. І після того, хай пройде кілька років, хай люди вийдуть з страху, хай люди вийдуть з цього стокгольмського ефекту, і тоді ми проведемо вибори. І виявляється, що вони були більш праві, ніж, наприклад, представники Східної Німеччини, де одразу провели вибори радянські війська, і одразу, скажімо так, була утворена монобільшість комуністична, ну і, власне, яка рулила цією країною. Економічно результат ми бачимо, що ті, хто пізніше це зробили, вони виграли. Чому нам дають програшний варіант? Давайте послухаємо ще одну думку президента країни-агресорки Путіна. Він висловився стосовно особливого статусу Донбасу. Каже, статус має бути безстроковим. Мы слышим тоже от первых лиц Украины о том, что другой закон об особом статусе Донбасса. Какой? Это абсолютно ключевая вещь. Если будет принято нечто такое, что не будет согласовано ЛНР и ДНР, то тогда все мгновенно зайдет в тупик. Вообще-то когда-то европейские партнеры ставили вопрос о том, что и прямо просили Украину сделать этот закон бессрочным, не на год, не на 2, не на 3. И в свое время Порошенко согласился, да, мы должны это сделать, и мы это сделаем. Так ничего не сделал. Вот 31-го истекает срок, дальше что? Ось і ми почули думку Путіна щодо статусу Донбасу. Яке ваше враження? Путін відчуває себе дуже впевнено після операції в Сирії, де на нього було перекинуто надзвичайно багато відповідальності. Він розуміє, що він може ще більше посилити свій вплив в Україні. Він хоче отримати Україну на відкуп, він хоче отримати вихід на європейські енергетичні ринки, ще більш посилений монопольний вплив. Про це зараз почали говорити їхні лідери думок, що вони будуть Україну там знищувати, шантажуючи ціною на газ, її підвищуючи в кілька разів, знищуючи Україну, знижуючи ціну на транспортування, зниживши на кілька разів, тому що у них вже є альтернатива, Північний потік. І вони цим будуть важелем користуватися і маніпулювати. Для України дуже важливо сьогодні якраз таки стояти на своїх принципах, захищати свій суверенітет і незалежність. Тому що якщо ми будемо підторговувати Путіну, він нас просто знищить. Так, Микола, дивіться, а якщо ми подивимося... Півтони, на які погоджувався Порошенко свого часу, там начебто хотівши обіграти його, ще жоден політик в Україні його не обігрував. На превеликий жаль. Тому не треба пробувати. Це намагається зробити і сам Зеленський зараз. Але це дуже погано, тому що Путін досвідченіший за нього як політик. Якби це був, наприклад, якийсь конкурс, де потрібно було там кмітливо відповідати на якісь питання, більш за все Зеленський його переміг, можливо, навіть з рахунком 10-0. Але не треба лізти на територію Путіна і думати, що ми його там переграємо. Я маю на увазі зараз політичну територію і політику як таку, так? Нам потрібно захистити свою державу, і нам потрібно захистити людей, які сьогодні знаходяться на окупованих територіях. І треба шукати формулу вигідну для України, а не казати, що ось тут ми візьмемо, наприклад, це рішення нікому не покажемо, як це робив Порошенко, закрите засідання.
Ви всі дурні, а я розумний, того вам не варто знати, що я там буду приймати. Але от я буду тягнути час. Так це був програш. Це було напіврішення, яке завдало удару по Україні. Зараз Порошенко перший, хто виступає проти цього. Тобто він сам це підписував, а зараз критикує Зеленського, що він такий дурний, що він щось там не так робить. Так вибачте, але ви це принесли в Україну. Ви піарилися на цьому. І ви сьогодні хочете говорити, що хтось не правий, так на вас ця відповідальність. Але він користується короткою політичною пам'яттю населення, для нього все нормально, він великий опозиціонер начебто. Але дивіться, от Зеленський йде на умови Путіна, відведення військ і так далі. Всі вони намагаються зустрітися в нормандському форматі, але Путін також каже, що треба відведення сил і військ зробити і в інших територіях, на Донбасі. Чому Зеленський йде на умови Путіна? Ми ж бачимо, що Путін навмисно затягує цей процес зустрічі нормандського формату. Більш того, Путін ще й блефує. Путін говорить одне, на другий день бойовики говорять зовсім інше. Тобто говорили, що розведення військ, відповідно, відновлення контролю на цих територіях. Вони говорять, ні, ніякого відновлення не буде. Бойовики заявили, що контроль над україно-російським кордоном будуть мати бойовики. Тобто Росія буде з двох сторін. Друге, вони сказали, що контроль за виборами буде мати місцева міліція, так звана. В Україні ж міліції немає, це угрупування, які знаходяться на окупованих територіях. Знову ж таки, це не те, про що говорив Путін. Путін в таємних переговорах, в телефонних розмовах, він же грає зовсім іншого. А коли хтось з українських політиків на це погоджується, він починає включати зовсім іншу гру. І далі публічно нав'язує вже зовсім інші умови. А як гадаєте, буде зустріч нормандського формату? Колись буде. 3 роки ждемо. Я не впевнений, що в нормандському форматі щось вирішиться. Може таке бути, що... Тоді навіщо йти на умови? Це питання до Зеленського. Стратегія Зеленського була така, щоб показати недієздатність Мінських угод. В нього зараз це не виходить. І він їде на ці перемовини, де він може бути в меншості. Раз. Друге, де він може бути в ролі захисника, захищатися, а не атакувати, тобто, щоб давайте звільнювати, зайняти територію. Третє, в цьому контексті взагалі випало питання Криму. І ось це найбільша проблема, тому що нам намагаються з нами грати в наперстки. Один шарик вже викинули з гри, тобто його вже начебто не існує, шукайте ось цих два. В цьому проблема. Путін навчився маніпулювати. І найважливіша річ, ми всі в Україні чогось так всі думаємо, що Путін так втомився від війни на Донбасі. Так я скажу іншу річ, українські громадяни і українські політики від війни на Донбасі втомилися більше. Як мінімум, їхній вигляд і їхня риторика так про це говорить. Путін від цього отримує задоволення. Він навчився торгувати конфліктами. Конфлікти йому сьогодні приносять в рази більші бонуси, в тому числі фінансові і політичні, ніж, наприклад, газ і нафта. І Путін, якщо в нього раніше відома фраза, що в Росії 2 други – це газ і нафта, то сьогодні це 3-й друг і головний друг, найкращий друг – це військові конфлікти. Він підпалює їх і потім ними торгує. Ви сказали щодо Криму. Як гадаєте, ось у владі, у «Слуги народу», у Зеленського Крим на якому місці? Я б дуже хотів, щоб він був на першому, але я це стверджувати не можу. І зараз ми маємо таку новину, що у понеділок, 9 грудня 2019 року, пише «Фігаро», що в Парижі відбудеться саміт так званого нормандського формату щодо ситуації в Україні. Повідомив Єлисейський палац, зустріч об'єднає очільника держав та урядів Франції, Німеччини, Росії та України. Це така свіжа новина. Як вам? Окей, давайте до неї готуватися. Це не екскурсія, поїздка в Париж, це робиться не заради селфі, не для злих гримас, які робив Порошенко свого часу. Він там ходив на фотографіях начебто злий, а потім зливав інтереси України. І зараз ще й це критикує. Окей, для цього треба готуватися. Цього начебто команда президента прагнула. Нехай зроблять з цього перемогу. Але в жодному разі, щоб не поверталися з поразкою, як свого часу пані Тимошенко, яка підписала газ по 500, а по телевізору всім казали, що газ коштує 200. В деякі місяці, коли ми найменше газу споживаємо, було по 200. А в зимові місяці було по 520. Ось таких перемог нам точно не треба. А знаєте, ось... Головне, щоб це не була перемога в стилі Тимошенко. В нормандському форматі, коли Зеленський спілкувався з журналістами 14 годин, він взагалі сказав, що буде піднімати тему Криму на нормандському форматі, а нещодавно в BBC інтерв'ю давав прес-тайку, що Криму там не буде. Як гадаєте, чому один каже буде, інший каже не буде? Давайте візьмемо з точки зору логіки.
політичної і звичайної людської логіки. В Пристайка трошки більше дипломатичного досвіду, ніж Зеленського. Тому словам Пристайка віриться більше. Друге, Зеленський дуже часто, скажімо так, веде себе як генератор випадкових фраз. От, особливо, якщо дивитися його передвиборчу кампанію, потім навіть перебуваючи на посаді президента, він дуже часто кардинально змінює свою думку, от, кардинально змінює цифри, кардинально змінює позицію. Тому, скажімо так, Пристайко професійний дипломат, тому його позиція виглядає більш впевнено. Да. А ви думаєте, що тема Криму – це теж умови Путіна було, щоб його не включати? Я думаю, що одна з головних умов зустрічі з Путіним – це та стратегія, яку вони ведуть уже, я думаю, десь порядка більше року, що начебто за Крим забули, Крим вже легалізований і все. Тобто, головне українське завдання з цим не погоджуватися і всюди, де тільки можна про це комунікувати і про це повідомляти. Друге, Україна повинна про це змусити говорити світ. Бо Путін якраз таки більше орієнтується на втому світу від конфлікту військового на нашій території, ініціатором якого він є. І він якраз таки хоче цю стратегію відіграти. Наше завдання якраз таки постійно тримати це в топі новинних заголовків. І ось щодо топу новини, комітет ООН ухвалив оновлену резолюцію про захист прав людини в окупованому Криму. Давайте дивитися разом. Застерігаємо про те, що отримання території або іншої переваги внаслідок агресії не може та не буде вважатися законною дією. Засуджуємо масові затримання активістів та захисників прав людини на основі звинувачень у підтримці тероризму, зокрема представників громадянської ініціативи «Кримська солідарність». Закликаємо припинити переслідування та звільнити осіб, затриманих за висловлювання думок, зокрема до початку окупації. Засуджуємо триваючу практику призову чоловіків до Збройних сил Російської Федерації та кримінального переслідування тих, хто відмовляється від служби в лавах держави-окупанта. Вимагаємо негайно звільнити усіх незаконно затриманих громадян України та забезпечити їхнє безпечне повернення на батьківщину. Закликає міжнародну спільноту продовжити у рамках міжнародної адвокації викриття порушень Російською Федерацією прав людини як на двосторонньому, так і багатосторонньому рівнях. Ось ми бачимо, що вночі ухвалили в ООН. Як гадаєте, це рішення якось впливає на Росію? Дивіться, воно не має прямої дії, тому що ООН не має виконавчого органу, який змусив би Росію, скажімо так, виконати все поставлене і вище описане. Але в той же час це сильне підґрунтя для об'єднання великої світової міжнародної коаліції проти тих безчинств, які творить Росія сьогодні в Криму, викрадаючи людей, змушуючи служити в рядах своєї армії, що взагалі виглядає надзвичайно дико. Я думаю, що це якраз таки підґрунтя для багатьох майбутніх документів, політичних, дипломатичних, коли якраз таки можна буде приймати рішення, коли можна буде якраз таки тиснути на Росію, в тому числі і приймати санкції. Я думаю, що Росія як країна надзвичайно сильно хоче цих санкцій позбутися, тому якраз таки, дякуючи таким документам, ми можемо вибудовувати архітектури нових санкцій і тиснути на Росію. Ось ви сказали щодо санкцій. Як гадаєте, з новою владою ситуація щодо санкцій, вона зміниться щодо Росії? На превеликий жаль, в оточенні Зеленського представників, які, скажімо так, перебувають в залежності або в сильній комунікації з Кремлем, надзвичайно багато. Тому, скажімо, ми можемо чекати на голи в свої ворота. І будуть деякі чиновники, які будуть спеціально підігрувати Росії, щоб санкції знялися. Як, наприклад, свого часу при Порошенко підігрували команді Януковича, яка втікала, так? Пам'ятаєте рішення української прокуратури, які відправляли листами в Лондон, що, мовляв, претензій до корупціонерів і хабарників немає. От схожі речі можуть бути тут, але в сторону Росії. Дуже дякуємо вам. Дякую вам. Микола Давидюк, політолог, директор аналітичного центру «Політика», був з нами. Дякуємо. Далі ефір продовжить «Заман українською». Тарас Кабзар підведе підсумки дня. Ми з вами зустрінемося через 20 хвилин. Не перемикайтесь, будьте з нами. Зі «Слуги народу» виключили 2 нардепів. До земельного законопроекту внесуть правки про референдум. Разумков розповів, коли він може відбутися.
Путін прокоментував розведення сил на Донбасі і наполягає на продовженні закону про особливий статус. Права людини в окупації. В ООН прийняли резолюцію по Криму. Про це говоримо з народним депутатом фракції «Європейська солідарність» Софією Фединою. Сьогодні в Бугунь на телеканалі АТР. Сьогодні у Прайм Ференс Ірина Верещук, народний депутат від фракції «Слуга народу», представник Кабінету міністрів у Верховній Раді. Як важливі законопроекти розкололи фракцію «Слуга народу»? Що насправді відбувається у партії влади? Чи не нашкодить турборежим парламенту народу України? Про це сьогодні о 20-й за Києвом та 21-й за Кримом на телеканалі АТР. Пока Усик и Ломаченко готовятся к предстоящим боям, пока Сталлоне дописывает глицериновой кровью сценарий «Рокки 7», в Украине вышел боевик, затаившийся в вип-терминале «Герус», крадущийся петух. Залізна завіса, два світи і боротьба за правду. Фактичність, теорія медіа та об'єктивність журналістики. Пропаганда Суркова. Як народилася кремлівська фабрика фейків. Семантична війна, конспірологія чи реальність. Дивіться у документальному фільмі «Фейк Ньюз» у суботу та неділю о 15:40 за Києвом і 16:40 за Кримом на телеканалі АТР. Как складывались отношения Мухаммеда Герая с польским королем Сигизмундом? Почему этот прочный союз был нарушен и доведен до военного конфликта, апогеем которого стала битва под Сокалем? И кто встал на защиту общих интересов Кракова и Киркьера? Нельзя сказать, что назревший конфликт с польским королем возник только из-за колги Ахмеда Герая. Нет, его сумел уладить уже новый колга Бахадир Герай. К тому же Сигизмунд был потенциальным союзником Мухаммеда в борьбе с московским княжеством. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гераев». В эту субботу, 16 ноября в 17:35 на телеканале АТР. Мухаммед Герай I. Собиратель земель. Часть 3. После 3 месяцев интенсивной работы в мае 1990 года правительственная комиссия под руководством Виталия Дагужиева приняла концепцию государственной программы возвращения крымских татар в Крымскую область. Концепция определяла важнейшие задачи государственной программы, а также методы организованного возвращения крымских татар на историческую родину. Работа комиссии сопровождалась жаркими дискуссиями. Тем не менее, ее деятельность была весьма плодотворная, и если бы не распад СССР, факт сам по себе отрадный, но повлекший за собой прекращение работы комиссии. Скорее всего, возвращение крымских татар на родину не растянулось бы на столь длительный срок. Крымские татары. Год 1990. Часть 2. В программе Тарик Садасы с Гульнарой Бекировой. Смотрите в воскресенье, 17 ноября в 17:30 по Киеву и в 18:30 по Крыму на телеканале АТР. Продовження програми з відомим мультиінструменталістом та засновником гурту «Йогурт» Кирилом Бородіним в ефірі програми «Джанли Студіо» ви побачите цієї неділі за київським часом о 18:30, за кримським о 19:30 в ефірі телеканалу АТР. Энфес. Кырым-татар кавесы. Кырымны яшаткан халыктар. Кырым умум миллет газеты әрбір айланын милли тимсалидер. Кырым миллет ватан девлетімізні бераберлікте курайық.
Кырым газетіне абуне олмаға ашықыныз. Ярым йыллық абуне фияты 581 рубле 10 копек. Абуне индексі 61,059. Bir yıllık abone fiyatı 1162 ruble 29 kapık. Abone indeksi 61,060. Kırımны almaq, okumaq, vatanға sevgi aşlamaq. П'ятниця, 15 листопада, 2094-й день окупації Криму Росією. В ефірі інформаційна служба «Заман». Я Тарас Кобзар. Вітаю вас. Дивіться сьогодні в нашому випуску. 2 загиблих, 4 поранених. В Балаклеї на Харківщині знову лунають вибухи боєприпасів. Надзвичайники зібрали нараду, а мер міста закликає місцевих не панікувати. Перетворюють Крим на військову базу та заселяють сотнями тисяч росіян. Натомість кримських татар залякують, арештовують та змушують тікати з півострова. В комітеті ООН підтримали нову резолюцію щодо Криму. Центр адмінпослуг, медпункт та кімнати матері й дитини. На адмінмежі з окупованим Кримом презентували 2 відновлені пункти пропуску. Дівчина-бунтарка, що захоплюється графіті та символізує собою Крим. Такий образ з'явиться в новому українському комедійному серіалі. У Балаклеї, що під Харковом, на військових складах знову рвуться боєприпаси. Вже відомо про 2 загиблих та 4 поранених військовослужбовців. В 3 з них стан настільки важкий, що їх довелося доправити до Харкова. На території арсенала наразі МНСники вже не фіксують вибухи. Кажуть, осередок займання вже локалізували. Поліція Балаклеї звернулася до місцевих жителів і попросила зберігати спокій та не піддаватися паніці. За словами мера міста Балаклея, ситуація повністю контрольована і для евакуації немає причин. В Генштабі Збройних сил України кажуть, на складі відбувалися планові роботи зі знешкодження. Що саме пішло не так, не повідомляють. Державне бюро розслідувань за фактом вибухів в Балаклеї порушило кримінальну справу. Про інформацію, яка ситуація, яка мала місце на території центральної артилерійської бази забезпечення боєприпасами, вона контрольована та безпечна, і місцевим мешканцям та об'єктам інфраструктури нічого не загрожує. Сховище боєприпасів у безпеці. До часу, на жаль, крім тих 4 військовослужбовців, які поранення отримали числа цих саперів, які здійснювали планові ці роботи, надійшла інформація, на жаль, про 2 загиблих. На цю хвилину ситуація спокійна, тут і солдати перебувають, і мирні громадяни і так далі. Чуються на технічній території поодинокі хлопки. Диму ніякого на цю хвилину немає, але дійсно було декілька таких підривів, що свідчили, був дим і так далі, і так далі. Це більше години тому трапилося. Поки ситуація контрольована, ніхто ніяких евакуацій не здійснює. Ми просимо дійсно те, щоб був спокій в нашому місті. Зрозуміло, що це дуже важко, так сказати, зробити, тому що є паніка, невеличка паніка серед населення, тому що це вже 3-й раз. Сватове, Калинівка, Балаклія, Ічня. На всіх цих складах вибухали боєприпаси. І все за різних причин. Через службове недбальство, необережне поводження чи підпал та диверсію. Ми зібрали матеріал про вибухи боєприпасів на військових складах, які сталися в Україні нещодавно. У жовтні 2015-го у Сватовому, що на Луганщині, зайнялись склади. Там зберігалися близько 3,5 тисяч тонн боєприпасів. Вибухи знищили 1000 квартир і понад 1500 приватних будинків. Вікна розлітались на сотні метрів навколо, а шифер плавився просто на дахах. Ох його! Наташа, побіг в хату! Двір, мой, бігом! Наша в хату, бігом! Та я не приїду. А це вересень 2017-го. Поблизу Калинівки, що на Вінниччині, спалахнула пожежа на сухостоях просто біля військового складу. Тоді у повітря злетіли близько 40 тисяч тонн артилерійських снарядів. У найближчому до епіцентру трагедії селищі Павлівка пошкоджені майже всі будинки. Жовтень 2018-го і знову пожежа на складах.
Цього разу в епіцентрі вибухів Ічня, що на Чернігівщині. Все почалося як салют, а потім в будинках почали вилітати шибки і розсипатися стіни. В радіусі 30 кілометрів закрили небо та залізницю. Евакуйовано близько 12 тисяч місцевих жителів. А це сумнозвісна Балаклія Харківської області. Тут через вибухи на складах з боєприпасами вже двічі евакуювали мешканців. В 2017-му тут злетіли у повітря майже 100 тисяч тонн снарядів до артилерійських систем, а пожежу гасили 3 доби. З початком війни вибухи на арсеналах Збройних сил стали регулярними. Військова прокуратура веде одразу кілька проваджень. Серед ймовірних причин слідчі називають не лише службову недбалість чи займання сухостоїв, а й диверсійну роботу ворожих спецслужб. Владислав Стужук, Заман, АТР. Ситуація на передовій. Сьогодні бойовики 4 рази відкривали вогонь в зоні проведення операції Об'єднаних сил. Зранку окупанти півгодини вели вогонь по позиціях наших бійців з протитанкових гранатометів та стрілецької зброї поблизу Новолуганського. Заборонені мінськими угодами міномети 82-го калібру окупанти застосували в районі Новотошківського. Крім того, двічі з кулеметів та гранатометів бойовики обстріляли українські підрозділи неподалік Майорська. Впродовж дня втрат в Об'єднаних силах немає. Кримська резолюція. Комітет ООН підтримав документ, що засуджує свавілля окупантів на анексованому півострові. Як і торік, резолюцію підтримало 67 країн, поміж яких традиційно США, Канада та держави Євросоюзу. А от тих, хто був проти, поменшало. Хто вийшов із табору поплічників Кремля? Дивіться далі. 4-й рік поспіль в цей час в стінах 3-го комітету ООН говорять про Крим. Росії щоразу вказують на наслідки її окупаційної політики. І щоразу вона все ігнорує. Мені шкода, що через 12 місяців після розгляду останньої резолюції в 3-му комітеті я мушу повторювати про зловживання, вбивства, тортури, сексуальне насилля, арешти, насильницькі зникнення, переслідування журналістів і правозахисників. Ба більше, ситуація на півострові з кожним роком тільки погіршується. Кількість рейдів, спрямованих проти кримських татар, виросла вдвічі, порівняно з аналогічним періодом минулого року, і в 5 разів порівняно з першим місяцем 2016-го. Незгодних з режимом залякують і шантажують, змушують тікати з півострова. Натомість окупований Крим перетворюють на військову базу і зумисно заселяють його росіянами. За 4 роки їх сюди переїхало 140 тисяч. Неприпустимо насильницьким шляхом змінювати демографічну ситуацію. Росія сприяє тому, щоб її громадяни переїздили на півострів. А це явне порушення Женевських конвенцій і очевидна спроба змінити демографічну структуру Криму. Це вперше в резолюції ООН згадують про зміну демографії Криму, а ще засуджують те, як Росія розвішує ярлики «терорист» на всіх, хто виступає проти окупації. Країни вимагають відпустити політичних бранців. У відповідь кремлівська делегація вдається вже до звичних для себе аргументів – брехні та агресії. Я не буду комментировать бред о якобы имеющих место массовых нарушениях прав человека в Крыму, который наши украинские коллеги включили в этот проект. У своїй заяві він назвав доповідь генсека з даного питання бредом. Мушу сказати, що це крайній прояв неповаги до нашої організації і особисто до генерального секретаря. Цього разу співавторами резолюції стали 40 країн. Зрештою, підтримали її 67, як і торік. Проти проголосували 23 держави. Минулого разу таких було 26. Табір російських поплічників покинули Болівія, Узбекистан і Південно-Африканська Республіка. Тепер до кінця року оновлену резолюцію щодо порушень прав людини в анексованому Криму має проголосувати Генеральна асамблея ООН. В подальшому документ стане для України ще одним інструментом тиску на Росію в міжнародному судах. Анна Макаренко, Заман, АТР. У повному контакті, але зустрічатися будемо лише в нормандському форматі. Так прокоментував діалог з Володимиром Зеленським російський президент. Владимир Путін привітав розведення військ на Донбасі, але заявив, що якщо Україна веде в зону розведення поліцію чи Нацгвардію, бойовики влаштують дзеркальну відповідь. Він також зачепив закон про особливий статус Донбасу, дія якого спливає наприкінці року. Мы слышим
тоже от первых лиц Украины о том, что может быть принят другой закон об особом статусе Донбасса. Какой? Ведь это абсолютно ключевая вещь. Если будет принято нечто такое, что не будет согласовано ЛНР и ДНР, то тогда все мгновенно зайдет в тупик. Бойовиками не узгоджуватиме. Про це заявили як і у владній фракції, так і у опозиції. Депутати наголосили, Україна виконала всі зобов'язання щодо зустрічі в нормандському форматі, а всі заяви Кремля спрямовані на те, щоб вона не відбулася. Ми не можемо погоджувати законопроекти з невизнаними очільниками невизнаних республік. Вони не є легітимною владою. У нас є формат перемовин ТКГ – Мінська тристороння контактна група. І там відбуваються усі перемовини. Будь-який сьогодні нав'язаний Кремлем спеціальний статус Донбасу буде тягнути українську державність на дно. Цього не можна допустити. Ми повинні наростити спочатку м'язи, і тільки після того ми маємо з позиції вже нашої сили починати якісь переговори. Все, що зараз відбувається, це заговорювання процесу. І щойно адміністрація президента Франції Еммануеля Макрона повідомила, що саміт глав країн Нормандської четвірки запланований на 9 грудня в Парижі. Прес-служба Офісу українського президента в Твіттер повідомила, що Володимир Зеленський візьме в ній участь. Південний військовий суд в Ростові-на-Дону почав розглядати по суті справу про так званий тероризм другої Бахчисарайської групи. На лаві підсудних 8 фігурантів: Марлен Асанов, Мамед Білялов, Сервер Мустафаєв, Ернес Аметов, Сервер Закір'яєв, Едем Смаїлов, Сейран Салієв та Тімур Ібрагімов. На засідання суду підтримати незаконно загратованих кримчан приїхали близько сотні осіб, зокрема дружини і діти ув'язнених. На засіданні вони вдягли футболки з зображенням своїх рідних. Усім фігурантам справи закидають причетність до забороненої в Росії організації Хізб ут-Тахрір. Адвокати ж наполягають, протягом усього слідства жодного доказу провини підсудних представлено не було. Захисники кримчан також просили про відвід головуючого судді, але це клопотання не задовольнили. Водночас пристали на те, щоб дружин та матерів загратованих зарахували до захисників. За ґратами, нагадаю, Сейран Салієв, Марлен Асанов, Тімур Ібрагімов, Сервер Закір'яєв, Мамед Білялов та Ернес Аметов перебувають вже 2 роки. Асанов та Аметов не захотіли відповідати на питання окупаційних суддів. І хоча Мустафаєв таки зголосився говорити, його весь час перебивали. Наступне засідання заплановане на 19 листопада. Суд формально пытается подойти к этому вопросу, не хочет слушать такого политического характера речи ребят, потому что они, конечно, затрагивают и ситуацию в Крыму, и ситуацию с Украиной. Суд не хочет в это влазить и пытается сухо юридические моменты рассмотреть. Однако ребята, понимая, почему эти процессы проходят, почему их преследуют, они задевают и пытаются рассказать про все моменты. Они не подавлены, ребята очень активно настроены отстаивать свою невиновность. Очень, конечно же, обрадовались большому количеству родственников, друзей, которые приехали поддержать их. Різа Енвер Омеров і Айдер Джепаров залишаться в СІЗО щонайменше до 5 лютого наступного року. Окупаційний Верховний суд Криму відхилив апеляцію на тримання їх під вартою. Захист оскаржував рішення окупаційного Київського райсуду Сімферополя про продовження тримання в СІЗО. Однак всі докази адвокатів про погане самопочуття бранців окупаційні судді відкинули. Відтак 3 кримчан залишаться в СІЗО ще щонайменше на 2 місяці. Не принято во внимание были все основные доводы, которые уже неоднократно нами излагались, в том числе и при даче подобных интервью. Отдельно хотел обратить внимание, что у моего подзащитного Амирова Энвера Викторовича есть достаточно тяжелое заболевание, крайней 4-й стадии. Сведения судами во внимание не принимаются. Со своей стороны я подал ходатайство в отношении следователя, вернее в адрес следователя, чтобы было проведено соответствующее медосвидетельствование. 3 кримчан окупанти вважають білогорським осередком забороненої в Росії організації Хізб ут-Тахрір і закидають їм тероризм. Чоловіків затримали в червні після масових обшуках в околицях Алушти, Білогорському та Сімферопольському районах у помешканнях кримських татар.
Український політв'язень Олександр Шумков припинив голодування все через погрози адміністрації російської колонії міста Торжок застосувати примусове годування. Протест він оголосив 15 жовтня з 3 вимогами. Зокрема, вимагав зустрічі з російським омбудсменом Тетяною Москальковою, вимагав надати йому лікаря та припинити шантажувати Україну політбранцями. Вимоги були частково виконані, але вийти з голодування його змусили саме через погрози про примусове годування. До того ж, за словами захисника, бранцю робили ін'єкції невідомої речовини. На запити захисту про склад уколів адміністрація не відповідає, посилаючись на медичну таємницю. Він взагалі написав про те, що я дуже шкодую, що живим потрапив до них у руки. Ну, тобто, такого не було. Він завжди говорив про те, що в нього достатньо сил, витримки, що він вийде, що його чекають. І справи в Україні по розбудові України. Але от навіть в листі так відчувається оцей такий якийсь спад такий емоційний. Ему объявили, что будет применена к нему процедура принудительного кормления. Это достаточно специфическая процедура, и чтобы избежать этого, так сказать, насилия над собой, в общем, он решил, что можно прекратить голодовку. Он понимает, когда нужно жесткость себя поставить, когда можно пойти на какое-то это самое, потому что частично его требования удовлетворены, и плюс была угроза принудительно. Український військовослужбовець Олександр Шумков, нагадаю, зник безвісти в вересні 2017 року. Тоді його матері повідомили поштою, що Олександр в СІЗО Брянська. Зараз він перебуває в колонії міста Торжок, йому закидають участь в забороненому в Росії правому секторі. Він має вийти на волю в грудні наступного року. Рівно опівдні після ремонту відновили роботу 2 пункти пропуску на адмінмежі з окупованим Кримом – Каланчак та Чонгар. Про їх нове облаштування у владних коридорах говорили кілька років. На обох КПВВ вже звели приміщення для прикордонників, пункти пропуску для автівок, створили умови для проходження паспортного контролю, санітарні зони, шлагбауми та паркани для обмеження і охорони території. Відсьогодні починають працювати пункти нової пошти та пункти медичної допомоги. Це поки перший етап робіт. 2 чудових нових контрольних пунктів в'їзду-виїзду, які, я переконаний, і це моя позиція, я її не приховую, допоможуть нам повертати не лише тимчасово окуповані території, а тимчасово окупованих людей, які будуть приїжджати і бачити, що Україна змінюється, Україна розвивається, Україна спрямовує свої зусилля як держава на потреби людей. На даний момент на обновлених КПВВ «Каланчак» и «Чонгар» есть все условия для того, чтобы граждане Украины комфортно проходили административную границу, а также созданы условия для всех служащих, которые работают на КПВВ «Чонгар» и «Каланчак». До 20 грудня відкриється автостанція, кімната матері і дитини, а також центр надання адміністративних послуг. Відтак зі зведенням будівель запустять регулярні рейси від КПВВ до міст материкової України, пунктів регулярного сполучення, авто та залізничного транспорту. У ЦНАПах поблизу з адмінмежею кримчани зможуть оформлювати всі необхідні папери українського зразка. Попри надання всього зручного сервісу, чиновники запевняють, все роблять виключно на тимчасових умовах. Крим повернеться в Україну і межі з материком будуть непотрібні. Це тимчасові модулі конструкції, безумовно, контроль України, безумовно, це все не буде використовуватися з цією цілею. Тому ніякого бажання це має бути реально краще для наших громадян, для того, щоб вони, перетинаючи цю адмінмежу, тимчасово, звичайно, окупація закінчиться. -2 в монобільшості депутатів, а Антона Полякова та Ганну Скороход виключили з фракції «Слуга народу». Офіційна причина – порушення домовленостей про спільну позицію у владній фракції. Самі депутати заговорили про погрози їм та виплати зарплат в конвертах в «Слузі народу». Та не виключають, вони не останні, кого можуть виключити з фракції. Про все докладніше Олена Стецюк розповість просто зараз. Ранкова
Ранкове засідання парламенту почалося із запізнення на 20 хвилин, бо у «Слуг народу» інше засідання фракції. Опозиція за це просить їх покарати. Всі старі, як вони нас називають, депутати прийшли вчасно. Ми просимо сьогодні вирахувати гроші за зарплату всіх «Слуг» і перерахувати її на ЮНІСЕФ, на дитячі потреби. Дякую. У цей час фракція «Слуга народу» позбулася 2 депутатів – Антона Полякова та Ганни Скороход. Напередодні вона з трибуни звинуватила свою фракцію у репресіях. Заявила, що нібито через те, що вона не голосувала деякі законопроекти, зокрема про ринок землі, затримали її чоловіка Олексія Алякіна. Тепер, каже, їй навіть погрожували за особисту позицію. Своїй фракції депутат закидає ще й роздачу грошей у конвертах по $5000. У нас же там шли угрозы, что вот будут зачистки, еще пара 15 человек, насколько я знаю, Давид Арахамия вчера заявил. А от меня, вы знаете, смотря на всю эту вообще ситуацию, у меня постает вопрос, а может это Давида Арахамию надо исключить за то, что он вообще не умеет управлять фракцией, и то, что они устраивают во фракции, это полный балаган. Если фракция выносит свои решения единогласно, то, наверное, это должны решать не 5, не 7, не 6, не 10 человек. Антон Поляков своє виключення з фракції пов'язує, зокрема, з критикою генпрокурора Руслана Рябошапки і збором підписів за висловлення йому недовіри. І теж каже про роздачу грошей, проте імен не називає. Мне действительно некоторые из депутатов признали, что да, раздавали. Вроде как по $5000, а руководителям подфракционных групп там, соответственно, больше там, или в 2, или в 3 раза. Вам відомо, хто це роздавав? Деньги? Ну, вроде как, у нас же подфракционные группы 15 глав, и вот все по пирамидке. Депутатів виключили, бо вони порушили домовленості про спільну позицію, заявили у керівництві фракції. Зокрема, вони не голосували за чутливі для фракції закони. Що стосується принципових питань, це якраз на то вони так і називаються принципові. Тому що ти можеш там підтримати 10 якихось дрібних, але принципове питання, яке визначає дійсно політику в країні, майбутнє країни, це якраз те, що тут ти маєш вирішувати. Або ти підтримуєш таку політику, або не підтримуєш. Якщо ти не підтримуєш таку політику, то нащо тоді ти в цій фракції? Це було зроблено у зв'язку з систематичною непідтримкою наших законодавчих ініціатив. А ще одна представниця «Слуг народу» Ірина Верещук, яка, зокрема, критикувала проект держбюджету, вже не є представником Кабміну у парламенті. Заяву написала сама, бо не знайшла спільної мови з прем'єр-міністром. Аби надалі у фракції знали, хто є хто, розробили навіть етичний кодекс. Ми домовились на фракції розробити кодекс, розробити положення, розробити етичний кодекс, де би ми розуміли, що порушення такого положення призведе до втрати мандату або до виходу з фракції. Обидва виключені депутати – мажоритарники. Тепер будуть позафракційними. Тим часом у фракції «Слуга народу» залишається 250 осіб. Олена Стецюк, Максим Кондратенко, Заман, АТР. На Київщині затримали одного з лідерів терористичної організації ІДІЛ під час спільної спецоперації Служби безпеки України та МВС Грузії. Схопили громадянина на прізвисько Аль-Бара Шишані біля приватного будинку, де він проживав. В 13-му році він обіймав одну з високих посад в ІДІЛі у Сирії, в 16-му координував діяльність терористичної організації в Туреччині, а влітку 18-го року, за даними СБУ, приїхав в Україну за підробленим паспортом і продовжував координувати діяльність осередків ІДІЛу. Нині терорист під екстрадиційним арештом. Кримсько-татарська дівчина-бунтарка, що малює графіті – це одна з головних героїнь нового українського комедійного серіалу. Її звати Аліє, вона прямолінійна із сильним характером та внутрішнім стрижнем, бо це символ Криму. Під Києвом тривають зйомки нового серіалу. На знімальному майданчику побували наші кореспонденти. За кілька тижнів зйомки молодіжної комедії «Стартапери» завершаться. А поки на знімальному майданчику оператори налаштовують камери, у гримерці ж акторів готують до кадру. За кілька хвилин до запису вони встигають відрепетирувати сцену. Вибачте за ці маленькі незручності. Потім беруться до зйомок. Правки. Видно, что вспоминаете текст. Петя.
Ты не встаешь. Тут 6 головних героїв. За сюжетом їм приходить ідея запустити IT-стартап в Україні. Однак не відразу це вдається, тож вони вчаться на власних помилках, але не опускають руки. У нас молодежная комедия, в которой мы доносим важные месседжи, что бизнес в Украине можно делать, что это легко, что это возможно. И показываем, какие конкретно шаги нужно делать, какие ошибки могут допускаться. Одна з головних героїнь – кримська татарка Аліє. Її зіграла акторка Анастасія Капінус. У серіалі дівчина-бунтарка, що малює графіті. Вона не приймає себе і не може порозумітися із батьками. Это человек искусства, человек такой достаточно пробивной, сильный, характерный, со стержнем внутри. Тем не менее, она борется с какими-то проблемами, предрассудками. В семье у нее достаточно строгий уклад, но она идет против системы, и она хочет заниматься тем, что ей суждено. Конечно же, определенные вещи очень похожи с моим характером. И то, что я могу, допустим, говорить прямо, и то, что я дружила всегда с мальчиками, тоже очень много. І зараз теж дружу і спілкуюся з мальчиками. Ось на цьому муралі зображена кримська татарка, головна героїня серіалу «Стартапери». Він став декорацією до зйомок фільму. А створив цей шедевр мистецтва столичний художник Віталій Гідеван. Каже, образ дівчини-бунтарки максимально намагався показати в деталях. Сам портрет, он сделан таким угловатым, он такой какой-то, у него нету такой мягкости, он такими серыми, темными цветами, и тоже у него есть переход к мягким цветам, то есть есть какой-то в этом резонанс. То есть это не обычный портрет, который сделан там карандашом или какими-то обычными классическими техниками. То есть в этом, я считаю, есть какой-то уличний дух. Зйомки фільму завершаться вже за кілька тижнів, однак прем'єру варто очікувати приблизно за півроку, вже у 2020-му. Вікторія Козуба, Саня Мінов, Заман, АТР. Це все, чим встигаю поділитись. Більше інформації менш ніж за годину розповість Шевкет Нематулаєв. Ефір телеканалу АТР продовжить програма «Бугунь» з Ельвіною Сидьбулаєвою. Дякуємо вам за довіру і побачимось. Сьогодні у Prime Ференс Ірина Верещук, народний депутат від фракції «Слуга народу», представник Кабінету міністрів у Верховній Раді. Як важливі законопроекти розкололи фракцію «Слуга народу»? Що насправді відбувається у партії влади? Чи не нашкодить турборежим парламенту народу України? Про це сьогодні о 20-й за Києвом та 21-й за Кримом на телеканалі АТР. Пока Усик и Ломаченко готовятся к предстоящим боям, пока Сталлоне дописывает глицериновой кровью сценарий «Рокки 7», в Украине вышел боевик, затаившийся в вип-терминале «Герус», крадущийся петух. Залізна завіса, два світи і боротьба за правду. Фактичність, теорія медіа та об'єктивність журналістики. Пропаганда Суркова. Як народилася кремлівська фабрика фейків. Семантична війна, конспірологія чи реальність. Дивіться у документальному фільмі «Фейк Ньюз» у суботу та неділю о 15:40 за Києвом і 16:40 за Кримом на телеканалі АТР. Как складывались отношения Мухаммеда Герая с польским королем Сигизмундом? Почему этот прочный союз был нарушен и доведен до военного конфликта, апогеем которого стала битва под Сокалем? И кто встал на защиту общих интересов Кракова и Киркьера? Нельзя сказать, что назревший конфликт с польским королем возник только из-за колги Ахмеда Герая. Нет, его сумел уладить уже новый колга Бахадир Герай. К тому же Сигизмунд был потенциальным союзником Мухаммеда в борьбе с московским княжеством. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гераев». В эту субботу, 16 ноября в 17:35 на телеканале АТР. Мухаммед Герай I. Собиратель земель. Часть 3.
После 3 месяцев интенсивной работы в мае 1990 года правительственная комиссия под руководством Виталия Дагужиева приняла концепцию государственной программы возвращения крымских татар в Крымскую область. Концепция определяла важнейшие задачи государственной программы, а также методы организованного возвращения крымских татар на историческую родину. Работа комиссии сопровождалась жаркими дискуссиями. Тем не менее, ее деятельность была весьма плодотворная, и если бы не распад СССР, факт сам по себе отрадный, но повлекший за собой прекращение работы комиссии. Скорее всего, возвращение крымских татар на родину не растянулось бы на столь длительный срок. Крымские татары. Год 1990. Часть 2. В программе Тарик Садасы с Гульнарой Бекировой. Смотрите в воскресенье, 17 ноября, в 17:30 по Киеву и в 18:30 по Крыму на телеканале АТР. Атыр яйна девам ете, мен Элимна Сидбулаева, актуаль меселелеріне ве бізім милетіміз үшін мұйым вақиялар ақында сөз көрсетeceğim. Украина Русиянен яңа протоколны имзаламаға істей. Бірлешкен Миллетлер Қырым резолюциясыны яңартты. Чоңғар век каланча кырыш-чықыш ноқталары ғайрыдан чалышы башлады. Ве яйнамызға қошылғанларына епсілеріне селемлайым. Ве бізі мұсафырмыз Рамдан Эдем Дудаков, Миле Рекет Фали. Хош келенсіз демағым. Селам алейкум. Ве гече асында Америкада Лейханы қабыл еттелер. Бірлешкен Милетер Тәшкілатынан комитеті ишғал етілген Қырымдаки инсан ақлары бойынша яны резолюциясына қабыл етті. Келіңіз бақайық. Тежавуз нәтижесінде запт етілген территория яда мал-мүлк қануни оларақ танылмас. Терроризм қабатлавы есасында фааллерінің күтлеви тұтылывы ве инсанларының ақлары бозылуына тақбих етеміз, хусусан Қырым бірдемлігі әрекетінің фааллері яқаланмасыны. Башқа фкірде олған инсанларының тұтылывы ве тақып етілуіні тоқтатмаға чағырамыз бұл сырада ишғалден евел айтқан фкірлері үшін. Тежавуз мемлекетінің ордусына қызмет етмеге чағырылып ве қызмет етмеге істемегенлерінің жинай давалар есасында тақып етілмесіні тақбих етеміз. Қанунсыз тұтылған Украина ватандашлары азат етілмесі ве оларны ватанға қайтарылмасыны талап етеміз. Халқара адвокация черчевесінде екі ве чоқ тарафлы севиеде Русия тарафындан инсан ақлары бозылғаны қында қабатлары açıklanmasını чағырамыз. Конвенция баянда резолюция қабыл етілді. Бұл бірінші резолюция дегіл. Асында Қырым үшін резолюция бұл насыл иметін ташы? Сіз үшін? Moral tarafından bir elbette faydası vardır. Ama bilmeyeyim Rusya'ya bir türlü tesir edeyim mi, etmeyeyim mi? Çünkü şimdi öyle bir devlet aslında bu halklara teşkilatlarına çok kulak asmayı desem olacak. Çünkü o böyle siyaseti, evvelki Sovet hükümetin siyaseti desen olacak. Ama bir taraftan bu diğer milletler arasında Kırım'na Rusya tanımamasına sebepçi oladır. Ama bunlar Rusya'ya tesir etmeyi. Başka devletler için nasıl? Bu sanksiyalarını bağlamak mümkün değil. Sanksiyalara elbette tesiri vardır. Hapishanede oturan adamlara da bir moral tarafından bir fayda vardır. Belki de umutları var, düşünceleri var, anaları, babaları var. Onlar hepsini göz altına alıp o da bir moral tarafından yardım olsa o da balabanı iştir.
Ve bu tintuvler hakkında da söz görsetili aslında Komgeniniz gibi hem de Kırım'da bu mahkemeler devam etti vatandaşlarımızga nisbeten. Siz bunu nasıl, ne sebeple Rusya Kırım'ı işgal etkenden beri 6. sene gitti ama böyle tintuvler bitmiyor Rusya tarafından, FSB tarafından. Bakınız, Uskut'ta böyle bir vakıya geçti, Alakat faciası. Alakat'ta iştirak aktif etken sorularını birinci aldılar. Son aldılar, onların tarafdarlarını, fikirdaşlarını aldılar. Sonra onların ballarını başladılar almaya. Son onların aslı gelecek koyun adamlarını başladılar almaya. Aslında böyle bu demokrasiya ne bilmegen şey, böyle emperyalistik tarafından bu devletlerin aslında böyle siyaseti. Başta aktif adamları, sonra yavaştan aşağıda düşüyor. Öyle bir zamanlar geliyor, bir Stalin vakitleri gibi olacak. Evet de şimdiki dünya evvelki dünya değil. Evet de şimdi bir anekdotçun hapishaneye almazlar. Ama vaxtla gün duyayıq ki, bu onların prezidenti Xartaygan başlayıştı korkmaya kendi duyacak prezidentliğini de beklemeye korkay. Onun için basay, bu şeyler Rusya'da şimdi. Demek hepimiz bildiğimiz gibi bu Han Saray'da vaziyet olganda sizin yardımınız ile böyle bir malumatını alaydı. Şimdi vaziyet nasıl anda? UNESCO'dan geldi böyle bir doklad olup yaptılar ve ayttıkları gibi озабоченность çıkardılar ama değişmeler çok böyleden olmadı. Evvelki podratyakları çıkaran kenara sordular, yani podratyakları aldılar ama biz yani proyektini bilmeyik. Ama bu yapan restovrasyon yapan Han camisine bu gün doğu tarafından bütün çatlaklar şimdi peyda oldu. Bak nasıl onu başta varıp bütün şatısını çıkarıp İngilizler o konstruksiyon. Sonra suya pişti. Çünkü tepeden bir naves yapmadılar. Sonra onu betonlarla ağır da beter bastılar. Onun için bana bu çatlaklar şimdi peyda oldu. Onu nasıl toktatmaya bilmiyorlar. Onu aslında bu kirişlerin de, bu balkaların da problemaları, onlarda da çatlak başladı. Çünkü kleylengen bankalar, onların içinde çatlak başladı. Onun içine kleynen böyle bir germetik etik bir şeyler yaptılar elbette. Ama çatlaklar tutturamıyor. Onun için Büyük Han Camii restorasyon işlerini bitirip olmayılar. Eğer de bu ikinci korpus, bu esas korpusu da öyle yapacak olsanız elbette Han Sarayımızı joyarmız. Onun için UNESCO bu taraftan aktif eğer bir bassa bu Rusya'ya karşı bekim bir değişmeler olur. Yani bu tek birinci böyle Khrushchev olğanı değil mi? UNESCO'dan birinci kere çıktı ama Rusya taraftan bu bağlamda kritik yaptı. Demek biz o kadar tamir iş yapayıq da bunlar bize ne karşı yapaylar. Tamir iş yapmak gerek mi? Restorasyon iş yapmak gerek. Ben her vakit bunu öğreteyim. Tamir değil. Ondaki bizim semedişlerimiz bu Han Saray'da çalışan, bu glavni arxitektor olup çalışan Rustem Bey, muzeyin rehberi. Ben onlara karşı değilim. Onların indemeyler, karşı çıkmaylar, anlamaylar. Anda mesela için Server Ebu Bekirov var Bahçesaray'da bu rehber olup çalıştı. Kaç yıl bu Han Sarayı'nı bilgen adam. Onun yanına böyle gelip böyle soran adam yok. Ve mevzuna devam edecek aslında Normans formatı yakın vakitte Khrushchev olacak ve anda Kırım meselesi müzakere edilmeyecek. Bu hafta Dışişleri Nazırı Vadim Pristayko BBC neşriyatında intervyusunda bildirdi. Keliniz dinleyik. Normand müzakeresi Kırım meselesine dokunmay, Kırımdagi formatda müzakere edilecek, deb qayd etdi Vadim Pristayko. Aytqanına göre Birleşken Milletlerinin memberi bu formatның birisidir.
Мына Кореянский норман форматында Зеленский не лафеткенде о айтқан еді. Қырым мәселесі көтерілежек, Пристайко это олмайжақ. Не себеп өлі девлетіміз Қырым дегенде бірінші sıраға қоймай Қырым мәселесін? Bu birinci normal formatı toplaganda olğan şey elbette bugünkü vazifeye gelir. O ağır vazifelerde olğan işte vakit hükümetimiz söyle bir qayıl oldu bu şeylerge ama indi ular bölmeye isteyirler. Kırım'ı ayrı, Donbass'ı ayrı demeye isteyirler ama ben bilesem bu yanlış şey. Bu birinciden Putin'in fikri, ben bilesem onu geçirirler. Çünkü o Kırım'ı bu işte переговорlardan çıkarmak isteği. Niye etmeyi isteyeyim? Bunu çok aytar, hepsi aytar. Birinciden eğer bir müracaatha ya da bir korkuf göstermeye gerekmiyor. Eğer bizim işte prezidentimiz sana baracak olsa bir korkuf ya da bir müracaatlara çıkaracak olsa ya da bir isteklerini aytacak olsa onu talep etmek gerek. Bir müracaatın çıkmaya gerekmiyor onun için. Eğer müracaatın çıkacak, eğer korku duysa odan beter yapacak. Çünkü bu hükümet gelecek ülke. O kaç yıllardan beri, yani o 300 yıllardan beri komşu milletlerine basan hükümettir. Onun için kim olsa... A bu devlette siz koruyorsunuz mu bu devlet olmasın Donbass formatında onlardan da Donbass hakkında söz görüşecekler. Yani hükümet Zelenskiy'nin yol başlığında Kırım meselesi götürüyor mu aslında gerekli derecede mi götürüyor? Yok, gerekli derecede götürülmeyi elbette. Ben bilesem ular işte bu Rusya'nın rehberlerini bir piyazlayıp bir şeyler almaya istiyorlar elbette. Bu işleri toxtatmaya gereksin. Benimcesine aşıkmak gerekmiyor bu meselelere ve bir pozisyonu coymak gerekmiyor. Benim fikrim bu. Elbette ben bunda yaşayamayım. Sizce çok siyasetini bekim yakın bilmiyorum ama işitken işte atayar bakamız, başka bir televizyon lekaları bakamız. Ondan bilgen şeyler mi anaytayım. Onun için diyeyim. Bir müracaatқа çıkmaya gerekmiyor. Bir tek talep etmek gerek, boşaltmak gerek. Ben bilesem, onlara da pek ağır bu sanksiyalar, ağır bu pensiyon nelerini, kotergenlerini, pensiya çıkargan yaşlarını kotergeninin de sebebi budur. Ve Kırım meselesini devam ederek, Kırım ve Xitay arasında rekonstruksiyadan son Çangar ve Kalança kiriş-çıkış noktaları açıldı. Milli Meclis Reisinin birinci muavini Nariman Celal açılgan noktalarına izah verdi. Мемори сыңырда yapılған шарайтлерге эмият бермек керек. Бұл керчектен де психологик тарафындан тесір ете. Мен осым де сыңырны сық-сық кечем, оңайсыз шарайтлерге рас келем. Керчектен де пек менфи тесір ете. Onun için шарайтлеріні абаданлаштырмақ керек ве анда çalışan қызметнің ішлеріні eylешtirmek gerek. Ve Tamila Tasheva, Kırım'daki Ukrayna prezidentinin daimi temsilcisinin muavini bağımız var. Tamila Hanım, selam aleyküm. Aleyküm selam, доброго вечера. Tamila Hanım, şimdi kırış ve Çangar ve Kalança kırış noktalarında açıldı. Aslında nasıl seviyede ve anda ne olup geçti? Tafsilatlıca malumat sizden işitmek isteyimiz. Сьогодні нарешті був відкритий контрольно-пропускний пункт в'їзду-виїзду, тобто режимна зона, над якою працювали останні кілька місяців після доручення президента України губернатору області Юрію Гусєву. Сьогодні відкривали режимну зону, це була оновлена зона, дійсно над нею над стимулюванням відкриття цього режимного об'єкту працювало багато правозахисних організацій, окремі державні органи влади. Нарешті це зробили, стало це можливим. Ми сьогодні його подивилися. Це дійсно абсолютно інший підхід до людей, які живуть на окупованих територіях, тому що нарешті Україна як держава дійсно повернулася до своїх громадян, які живуть на окупованій території обличчям, тому що показала свою турботу. Це дійсно дуже гарно зроблений контрольно-пропускний пункт, але це тільки перший етап реновації контрольно-пропускного пункту. Далі має бути відкрита сервісна зона, яка буде передбачати і автомобільну стоянку, і
пункти медичного забезпечення і ЦНАПи прямо на адміністративному кордоні. Тобто це ті послуги, які потрібні людям, які подорожують з окупованої території на підконтрольну. Çok sağ olun. Stamila Taşova, Kırım'daki Ukrayna prezidentinin daimi temsilcisinin muavini edi. Demek siz nasıl bakarsınız böyle restorasyyalar, bu menfi tarafı... Tamirciler. Vaktince tamirciler ait alın. Ben Çaplınka'dan geçtim. Şimdi Haythan'da göreceğim. Evet, adamlar için tekrar düşünmek gerek. Mutlaka bunu yaptık da endi Ukrayna bana bu şimdiki sınırlarına işte kabul etti demeye olmuyor öyle şeyler. Ne evvelden öyle bir laf uyurguzdur der ama çok adamlar geçiyor. Hepsi onda mutlak varganları, anaları, babaları yaşıyor onda, soy sopları yaşıyor. Öyle adamlar var, evleri var onda. Çoksu bu adamlar katnay o taraftan bu tarafa. Onun için bazı sefer anda işte olganda kış oluyor, yaz oluyor degende o taraftan bir elementer bir neler olmak gerek. Biliyorsunuz demek bazıları vatandaşlarımız şimdi Kırım'da yaşayan, Emdim'de yaşayan söylere aytalar ki eğer de bu temir işleri yapılsa demek Ukrayna Kırım'dan ayrılmamak istiyor. Yok, kabul etmiyor. Böyle de fikirler var. Yanlış fikir ben bilesem. Aytayık ki bu post deyik, vaktinceki post. Lakin o post yapıldı mı? Adamlar ondan geçiyorlar mı? Bir izin alırlar mı? Demek olarak bir iş olmadı, bir şariat yapmak gerek. Sizin fikrinize göre daha neler anda olmak gerek? Nasıl böyle idareler bu vatandaşlarımız mında gelip bu meselelerini çözebilecekler? Birinciden hukuk tarafından, çünkü ben Bahçesaray'dan alayım, çoksu Ukrayna dilinde böyle fakultatif okullar var, işte mektepte değil, başka yerden işte hocalardan okuyorlar, o şeylerde. Ukrayna tarafından böyle bir destekler olmak gerek, böyle bir yayımlar olmak gerek internetten, onu babalarımız bakmak gerek. Emek de bizim çoksu babalarımız iki mektepte okuyorlar. Bir bizim milli mektepte okuyorlar ve bundan geçip bu taraflarda da okuyorlar. Bu Kherson vilayetinde okuyorlar çok bizim babalar. Evet, onlara bir yardım etmek gerek bu yaşamak meselelerini bu tarafından. Üniversitet, bana Tavre Üniversitesi'nde geçti. Belki de bizimki bu üniversitetin bazı fakültelerini geçirmek gerek diyeyim ben. Çünkü bilesiniz bu ideolojik tarafından ballarımızı koçamamak gerek. Mesela için evde bu Rusya kanallarına yasak ettim bakmak. Tek film olsa bakabilirsin. Ama bu Frontalar yine bağlıdır. Frontalar yine bağlı ama... Gelin şimdi bütün Dünya Kırım Tatar Kongresi yarın otkrilecek ve onun prezidenti Rifat Ağa Çubarov bağımız var. Rifat Ağa, selamun aleyküm. Aleyküm selam. Efirimizde de Demaha Dudakov da var. Beraber böyle efirini geçiremez. Rifat Ağa, aytınız yarın kongreste icra komitetinin toplaşımında nasıl meseleler kötülecek? Ne hakkında söz edeceksiniz? Şimdi yarın bakılacak meselelerini yarın toplantının başında bu icra şuranın azaları kabul ederler ama likamda şimdi orada bu ot verilgen zaman, konuşmadığımız zamanda neler yapıldı, böyle hesabat verecek. Diasporamız yapan çalışmalarını da seslendirecek ve hepimize bildirecek. Şimdi yakın gelecek senelerde bazı ülkelerde böyle korumlu böyle olaylar geçecek. Misal için Litvanya'da 2021 sene Tatar yılı deyip Litvanya Tatar yılı deyip böyle devlet şeklinde ilan edilecek ve biz burada bir program kabul etmeye isteyiz. Planlarımızı erteden çünkü 2 sene devamında eğer o programımızı kabul etsek ve yerine getirsek Litvanya'da işte 2021 senecek orada Hacı Girey'in
abidesini yasamak daha bir şeyler. Ondan sonra bilirsiniz şimdi yeni kongre toplamasına vakit geldi. Geçen kongremizin toplantısı 2015. sene Ağustos ayında Ankara'da ötkerildi. Şimdi 5 sene geçti, 4 sene bağışlamız. 4 sene tüzüğümüze, nizamnamemize göre şimdi biz 4 seneden son yeni toplantı ötkermeye gerekmiz. Ve şimdi bu yeni kongrenin toplantısı ne zaman olabilir deyip karar alacak. Anladığıma göre çok arkadaşlarımız gelecek sene 2020 sene bu birinci yarım parçasında işte bilmeyeyim Nisan ayı olur mu, April, Mayıs ayı olur mu gelecek kongreye hazırlık yapmak için bu konunu kabul etmeye gerek. İşte böyle da diğer sorular da var. Elbette bu durumunu Ukrayna'nın etrafındaki olan siyasi ve diğer bütün bu olan hareketlerine bakacak ve böyle kendimiz becerdiğimiz kadar bu denişmeler, beklediğimiz denişmeler olması için bazı arkadaşlarımız tarafından teklifler olabilir diyeyim ve onu onlarla müzakere edeceğim. Rifat ağa, geride hatırlasanız Mustafa'ga Türkiye'de olğanda anda Türkiye Prezidenti Recep Tayyip Erdoğan'ın görüşken edi. Ve anda aslında caminin kurulubu, bin evinin kurulması hakkında söz gösterilgen edi. Hem de Kırım Tatar Cumhuriyeti hakkında bölek bu suallar yarın müzakere edilecek mi? Şimdi bakınız elbette bu meselelerin de konuşuruz. Şimdi burada böyle bir anlatma isteyeyim de bu bizim bağlantılarımızda çeşit türlü mevzular konuşabilir ve belki de bazı meselelerde bizler beklediğimiz fikirler de seslendirilir ama bazı yerlerde seslenilgen böyle meseleler yerine gelince biraz vakit ala ve o sebepten şimdi siz de söylediniz ki bu bin ev meselesi bu mevzuda böyle seslenilgenden çok vatandaşlarımız bizge aman başvurmaya başladılar. Ne vakit olacak? Bazıları da ya ne vakit biz de bunları kullanabiliriz. Şimdi bu meseleler daha sonunca kararlar alınmadı ama böyle istekler ve teklifler seslendirildi. Ve elbette yarın biz bunları da konuşuruz ve bizim taraftan neler yapmaya gerek de bu seslendirilgen mevzular yerine gelsin. Çok sağ olun. Rifat ağa Çubarov, Kırım Tatar Kongresi'nin prezidenti ve endi daha birinci meselege Kırım Tatar Cumhuriyeti hakkında söz gösterecekmiz. Bunda Kırım'daki Ukrayna prezidentinin daimi temsilcisi Anton Karinevich hakimiyet Kırım Tatar Milli Muhtariyeti hakkında nasıl düşünceler olğanını bildirdi. Muhtariyet hakkında söz yürüsetkende bizde böyle bir pozitsiya var. Bu sualni bizler muzakere seviyesine çıkarmak kerekmiz. Bugünkü kunge olgan muzakerege göre daha kengiş olmalı. Cemaatqa muhtariyet manasını anlatmalımız. Mında separatizm tehlikesi olmaganını bildirmelimiz. Şimdi biz göremiz ki cemaat onun manasını yaxşı etip anlamay. Demek Kumkensk gibi hem de Poroshenko vaxtında, hem de Zelenskiy vaxtında Kırım Tatar muhtariyeti hakkında söz göstetkende